Григорій Квітка Основ'яненко «Маруся». Посвящається Анні Григорівні Квітки. Часто мені приходить на думку, чого б то чоловікові так дуже пристращатись на сім світі до чого-небудь, не то, щоб до якої вещі, а то хоч би й до й наймиліших людей, жінки, діточок, щирих приятелей і других. Перше усього подумаймо, чи ми ж на сім світі вічні? І що є у нас, хоч скотинка, хоч хлібець на току, худобонька у скринці, так сьому так усе без порчі й бути? Ні, нема тут нічого вічного. Та й ми самі що? Сьогодні жив, завтра що Бог дасть. Адже ж, живучи промеж людей, тільки й чуєш, там дзвонять по душі, там голосять по покійнику, там справляють старцям обід. Що в Бога день, тобі говорять, ось той не душ, той вмира, а той вмер. Ти й не оглядишся, й не щуєшся, як зоставсь сам на світі, хоч і з людьми, і промеж людей, та ба. Усе тобі або не такі приятелі, яких поховав, або й зовсім незвісні. Та воно тобі усе равно, що блукаєш у дрімучому лісі. Ось стань про приятелів згадувать, то уся твоя пісня на один лад. От з тим ми хлопцями були, і вже він вмер, а з тим до школи вкупі ходили, і той вмер, а з тим парубкували, і той вмер. І сей, і той, і сей, усі повмирали. Коли ж це так є, так і пам'ятуй собі добре, що не забудуть і тебе на сім світі. Озьмуть і не будуть питатись, чи хочеш до гурту, чи ще б, може, погуляв. А після такої думки, чого ж би нам, невічним, та пристращатись до уременного? Чому б так не робить? Наградив тебе Бог щастям, що батько і мати твої живуть при тобі і дякують добрим словом, що ти їх при старості й кохаєш, і поважаєш, або жінкою до тебе доброю, послухною, хазяйкою невсипущою, або діточками покірними та слухняними. Хвали за се Бога і лягаючи, і устаючи, а їх шануй і кохай. І для них не жалій не тільки ніяких трудів, худоби, та коли нужда звелить, душу свою за них положи, розпинайся, умри за них, та усе-таки пам'ятуй, що й вони на сім світі такі ж гості, як і ти, і усякий чоловік, чи цар, чи пан, чи архірей, чи солдат, чи личман. Коли Отець наш милосердний кого з нас покличе, проводжай з жалем, та без укору й попрьоків. Перехрестись та й скажи, як щодня Отче наші читаєш: Господи, буде воля Твоя з нами грішними. І не удавайся у тугу, щоб вона б тобі віку не вкоротила, бо гріх смертельний накликать на себе не тільки смерть, а саму болість, хоч би яку-небудь. Бо, не поберігши тіла, загубиш і душу на віки вічні. Більш усього пам'ятуй, що ти ховаєш сьогодні, а тебе заховають завтра. І усі будемо вкупі у Господа милосердного на вічній радості. І вже там не буде ніякої розлуки, і ніяке горе, і ніяке лихо нас не постигне. І ще ж і се ми думаємо, що як постигне кого-небудь біда і нещастя, що похова кого із своєї сім'ї або і родичів, то буцімто сеє чоловікові приходить за його гріхи і неправди прежнії. Ні, не так сеє. Ось послухайте лишень, як нам пан Отець у церкві чита, що Господь Небесний нам, як Отець дітям, а після сього не гріх нам буде і таке примітити. От зберуться діти на вулицю грати, та будуть промеж ними щасливі, та усе б то їм замість іграшки битись та лаятись, а між ними буде дитина плохенька, смирна, покірна,
і що усяк її зможе зобидити. Адже правда, що батько тієї дитини, щоб вона не перейняла худа від своєвільників, жалкуючи об ній, кликне з вулиці до себе, і щоб воно за товариством не скучало, посадить біля себе та й приголубить, і поніжить, і чого вона забажа, усього їй дасть. Пожалуй, хлопці, що на вулиці зостались, не знаючи, яке добро тій дитині у батька, будуть жалкувати, що узят від них товариш. Дарма, нехай жалкують, а йому в Отця дуже-дуже добре. От так і Небесний наш Отець з нами робить. Бережеть нас від усякої біди і береть нас прямісінько до себе, де є таке добро, що ні розказати, ні здумати не можна. Та ще й так подумаймо, чувствуєш ти, чоловіче, що се Бог за гріхи твої послав біду? Так же й розсуди, який батько покине усі діток, щоб без науки ледащили. Усякий отець старається навчити дітей усьому доброму, а неслухняних по-батьківськи повчить та по-батьківськи й пожалує. Недурно сказано, ледача та дитина, котрої батько не вчив. Все ж люди так своїми дітьми роблять, а то Отець Небесний, що милосердії його і міри нема. Той, коли й пошле за гріхи яку біду, то він же й помилує, тільки покоряйся йому. А після сього не будемо журитись, що нам Бог милосердий не пошлеть терпіти, і, перехрестившись, скажемо: Господи, навчи мене грішного, як сполнять волю Твою святую. То й побачиш, що опісля усе гаразд буде. Так робив Наум Дрот. От його то постигла лихая біда. Що ж він? Нічого. Хвалив Бога і з тим прожив вік, що не вдався в тугу, а письменний не стерпів. От як се було. Наум Дрот був парень на усе село, де жив. Батькові й матері слухняний, старшим себе покірний, меж товариством друзяка, ні півслова ніколи не збрехав, горілки не впивавсь і п'яниць не терпів, з ледачими не водивсь, а до церкви, так хоч і би й маленький праздник, тільки піпу дзвін, він вже й там. Свічечку обмінить, старцям грошенят роздасть і прийметься за діло. Коли прочує, яку бідність, наділить по своїй силі й совіт добрий дасть. За його правду не оставив же його і Бог милосердний. Що б то він не задумав, усе йому Господь і посилав. Наградив його жінкою доброю, роботящою, хазяйкою слухняною. І що було на ум ні забажа, що ні задума, Настя, так її звали, ночі не поспить, усюди старається, б'ється, достає і вже зробить і достане, чого мужикові хотілось. Поважав же і він її, скільки міг, і любив її, як свою душу. Не було між ними не тільки бійки, та й ніякої лайки. Щодень хвалили Бога за його милості. В однім тільки була в них журба. Не дав їм Бог діточок. Так що ж? Настя, як здума про се, то зараз у сльози та вголос, а Наум перехреститься, прочита «Отче наш», то йому й стане на серці веселіш, і пішов за своїм ділом чи в поле, чи на тік, чи у загороду, або до батраків, бо був собі заможненький. Були й воликів пар з 5, була й шкапа, були й батраки. Було чим і панщину відбувати, і в дорогу ходити. Була жінивка одна і друга, ще дідівська, а третю він сам же купив. Так було йому чим орудувати. От тим-то Настя, дивлячись на худобу, та й журилась, що кому-то воно, каже, після нас достанеться. Не буде нам ні слави, ні пам'яті. Хто нас поховає, хто нас пом'яне? Розтратять, що ми зібрали,
а нам і спасибі не скажуть. А Наум їй було й каже: чоловікові треба трудитися до самої смерті. Дасть Бог діточок, діткам зостанеться, а не дасть, його воля святая. Він зна, для чого що робиться. Ніщо не наше, усе Боже. Достанеться наше добре є доброму, він за нас і на часточку подасть, і мисочку поставить, і старцям роздасть. А коли буде наслідувати недобрий, йому гріх буде, а нас усе-таки Бог милосердний пом'яне, коли ми те заслужимо. Не журися, Насте, об худобі. Вона наша, а не ми її. Стережись, щоб вона тобі не перепинила дороги до Царства Небесного. Сатана зна, чим підштрикнути. Молися Богу, читай і збави нас від лукавого, то усе гаразд буде. Аж ось за отцевські і материнські молитви дав їм Бог і дочечку. Та й раді ж були обоє, і Наум, і Настя, таки з рук її не спускали. Коли дитина побіжить, чи до сусідів, чи на вулицю, то вже котрий-небудь або батько, або мати так слідком за нею й ходять. Та й що то за дитина була? Ще малесеньке було, а знала й Отче наш, і Богородицю, і Святий Боже, і половину вірою. А тільки було зачує дзвін, то вже ні заграється, ні засидиться дома й каже: мамо, піду до церкви, бать дзвонять. Грішка не йти. Тату, дай шажок на свічечку, а другий старцю Божому подати. І в церкві вже не запустує, і ні до кого не заговорить, та все молиться, та поклони б'є. От і виросла їм на втіху. Та що то за дівка була? Висока, прямесенька, як стрілочка, чорнявенька, очиці, як тернові ягідки, бровоньки, як на шнурочку, личком червона, як панська рожа, що у саду цвіте. Носочок так собі пряменький з горбочком, а губоньки, як цвіточки, розцвітають, і між ними зубоньки, неначе жарнівки, як одна на ниточці нанизані. Коли було заговорить, то усе так звичайно, розумно, так неначе сопілочка заграє стиха, що тільки б її і слухав. А як усміхнеться та очицями поведе, а сама зачервоніється, так от неначе шовковою хусточкою обітреть смажні її уста. Коси у неї, як смоль, чорні та довгі-довгі, аж за коліно. У празник або хоч і в неділеньку так гарно їх повбира, дрібушка за дрібушку, та все сама собі запліта. Та як покладе їх на голову, поверх скіндячок вінком та заквітча квітками, кінців ленти аж геть порозпуска. Усі грудки таки обнизані добрим намистом з червінцями, так що разків 20 буде, коли й не більш, а на шиї. Та й шия білесенька, от якби з крейди чепурненько вистругана. Поверх такої то шиї на чорній бархатці, широкій, так що пальця, мабуть, у 2 золотий єднус, і у кольці зверху камінець червоненький. Так і сяє. Та як вирядиться в баєву червону юбку, застебнеться під саму душу, щоб нічогісінько не видно було, що незвичайно. Вже ж пак не так, як гродянські дівчата, що у панів понавчались, цур їм. Согрішиш тільки, дивлячись на таких. Не так було у нашої Марусі, Наумової та Настиної дочки, ось що я розказую, а її, знаєте, звали Марусею. Що й було, то й було, та як прикрито та закрито, то й для дівчини чепурніш, і хто на неї дивиться, і хто з нею говорить, то все-таки звичайніш. Сорочка на ній біленька, тоненька, сама пряла і пишні її рукава сама вишивала червоними нитками. Плахта на ній картацька, черчата, ще материнська, придана. Тепер вже таких не роблять. І яких то цвітів там не було, батечку мій, та й годі. Запаска шовкова, морева,
каламайковий пояс, та як підпережеться, та так рукою й обхватиш, ще ж то не дуже й стягнеться. Хусточка в пояса мережувана, із вишитими орлами, і ляхівка з-під плахти, тож вимережована з китичками, панчішки сині, суконні і червоні черевички. От така, як вийде, та що й твоя панночка. Іде, як павичка, не дуже по усім усюдам розгляда, а тільки дивиться під ноги. Коли з старшим себе зустрілась, зараз низенько вклонилась та й каже: «Здрастуйте, дядюшка», або «Здорові, тітусю». І такий, хоч би то мала дитина була, то вже не пройде просто, усякому поклониться і ласкаво заговорить. А щоб який парубок та посмів би її зайняти, ну, не знаю. Вона й не лаятиметься, і ні слова й не скаже, а тільки подивиться на нього так пильно, та буцім і жалібно, і сердитенько. Хто її знає, як то воно там згляне, та хоч би який був, то зараз шапку з голови схопе, поклонив звичайненько, і ні пари з уст не мовить, і відійде дальш. О, там же на все село була і красива, і розумна, і багата, звичайна, та ж як тому тиха і смирна, і усякому покірна. На вулицю й не кажи, щоб коли з подругами пішла. Було, мати стане їй казати: «Пішла б, доцю, на вулицю, бач, тепер весна, вона раз красна». Пограла б з подруженьками у хрещика, пісеньок би поспівала. Так де ж? Лучче я, каже, на те місце, упоравшись, так ляжу спати і зате раніше устану. Заміню твою старість, обідати наварю і батькові у поле понесу. А на вулиці що я забула? Іграшки та пустота, та гляди станеться, хоч і не зо мною, хоч аби з ким, яка причина, та опісля і страшно відвічати за те одно, що й я там була. Нехай їм виясниться, не піду. А про вечорниці так і не споминай. Було й других дівчат відводить, та ж плаче та просить: «Будьте ласкаві, сестрички, голубочки, не ходіте на теє прокляте зборище. Та там нема ніякогісінького добра, там усе зле та лихеє. Збираються буцімто прясти, та замість того пустують, жартують та вчаться горілку пити. Від матерів курей крадуть та туди носять, та ще й таке там діється, що сором і казати. Чимало ж то своєї слави загубили, ходячи на тую погань. От хоч би і Явдоха, і Кулина, і Пріська. Адже ж піп панотець не велить і каже, що гріх смертельний туди ходити. Та дивіться ж і на мене, от я дома більш усіх вас напряду, чим ви ходячи». Отак було, говорить, то гляди, одна перестане ходити, далі друга, третя, а далі і зовсім мода перестане, щоб ходити. То й дякують добрі люди, а найбільш матері. А там опісля нечистий таки вп'ять силу озьме, підцюкне та й потягне низку добру до погибелі. Тільки було наша Маруся у ряди годи збереться до подруженьки на весілля у дружечки. Та й то не буде вона у суботу бігати з ними по вулиці та горло драти, мов скажена, як усі роблять. А прийде вже в неділеньку, посидить, пообіда, а як виведуть молодих на двір танцювати, вона тут чи побула, чи не побула, мерщій додому. Розібралась, роздяглась, давай піч топити і вечерять наставляти. І вже мати за нею було ніколи. Отак раз на клечальній неділі була Маруся у своєї подруги у дружках на весіллі і сиділа за столом. Проти дружечок, звичайно, сиділи бояри. Старшим боярином був з города парубок, свитник Василь. Хлопець гарний, русявий, чисто підголений, чуб чепурний, уси козацькі, очі веселенькі, як зірочки. На виду рум'яний, моторний, звичайний, жупан на ньому синій, китаєва юбка, поясом з аглицької каламайки підперезаний, у тяжинових штанях, чоботи добрі, шкапові, з підковами.
Як пришивали боярам до шапок квітки, то усі клали по шагу, хто 2, да й лакей з панського двора і той 5 шагів положив. Усі здивувались, а Василь усе вижидав та усе в кишені довбався. А далі витяг капшучок, а там таки дещо брещало, засунув пальці, достав та й положив на викуп шапки за квітку цілісінький гривенник. Як брязнув, там усі, хто був на весіллі, так і вжахнулись, а дружки аж співати перестали. А він собі і дарма. Потряс патлами та за ложку і став локшину доїдати, бо цим тільки копійку дав. От, сидячи за столом, як вже поприймали страву, давай тоді Василь дівчат розглядать, що були у дружках. Зирк і вздрів Марусю. А вона аж у третіх сиділа, бо старшою дружкою, скільки було її де не просять, ніколи не хоче. Нехай, каже, другі сідають, а мені й тут добре. Став наш Василь і сам не свій, і, як там кажуть, як опарений. То був шутливий, жартовливий, на вигадки, на приклади поперед усіх. Тільки його й чути, від нього весь регіт іде. Тепер же тобі хоч би півслова промовив. Голову посупив, руки поклав під стіл і ні до кого ні чирк. Усе тільки погляне на Марусю, тяжко здихне і пустить очі під лоб. Познімали страву і поставили горіхи на стіл. Дружечки зараз кинулись з боярами тятаться, щебечуть, регочуться, вигадують дещо проміж весільних пісеньок. А наш Василь сидить, мов у лісі, сам собі один. Ні до кого не заговорить і нікуди не гляне, тільки на Марусю. Тільки вона йому й бачиться, тільки об ній і дума. Неначе увесь світ пропав, а тільки він з Марусею й зостався. Ні до чого і ні до кого нема йому ніякого діла. Що ж Маруся? І вона сердешна щось змінилась. То була, як завсігда, весела, а тут вже притьмом хоч додому йти. Чогось то їй стало млосно і нудно, як подивиться на Василя, та так їй його і жаль стане. А чого? І сама не зна. Хіба тим, що і він сидить такий невеселий. А ще найпуще, як один на одного разом зглянуть, так Марусю, мов лихорадка, із-за плече й озьме, і все б вона плакала, а Василь, мов у самій душній хаті, неначе його хто 3 кожухами вкрив і гарячим збитнем напова. От мерщії відвернуться один від другого, і бачаться, і не дивляться. То й гляди, Василь тільки рукою поведе або головою мотне, то вже Маруся й почервоніла, і вп'ять іззирнуться між собою. Думає сердешна Маруся, що, мабуть, це з очей їй стало, та й каже собі: піду лишень додому. Так думка така нападе: он той боярин, що у синім жупані, чи він, чи не душ, чи що. То як піду, то щоб він ще гірш не занедужав, ніхто йому не поможеть. Бач, як жалібно дивиться на мене, і буцім то й просить: будь ласкава, Марусю, не втікай відціля. Добре, добре, зостанусь. А Василь собі нудить світом і не зна, на яку ступити. Розчумав трохи, що бояри тятаються, та й дума: ке лишень потятаюсь я он з тою дівчиною, що сидить смутна, невесела. Тільки сердега протягнув руку, так неначе йому хто шепнув: не занімай її, ще розсердиться. Бач, яка вона одягна та пишна. Це, мабуть, міщанка. Вона з тобою й говорити не захоче. Поблідніє наш Василь та вп'яті похмуриться. Далі збиравсь, та як дружечки дужче почали співати, а весільний батько з матір'ю частіш стали горілочкою поштувать, і піднявсь гомін по хаті, він таки схватив у жменю горіхів та й до Марусі: чи лишка? Та як се промовив, та аж трохи не впав із ослона на спину. Голова йому закрутилась, в очах потемніло, і не стямивсь овсі. Та й Марусі ж добре було.
Як заговорив до неї Василь, так вона так злякалась, як тоді, як мати на неї розсердилась. А це тільки один раз і було на її віку, як, принісши вона від річки плаття, загубила материну хустку, що ще від її покійної матері, так за те то на неї мати сердилась. Було хоч і недовго, та вона, крий Боже, як було злякалась. Отже, і тепер так їй було прийшло. Якби можна, скрізь землю провалилась або забігти куди, щоб і не дивитись на сього боярина. Та й що йому казати? Як скажу не чіт, то він подумає, що я чванна і не хочу більш з ним цятатись. А він так чи смутний, чи сердитий, а тільки жалко на нього дивитись. Скажу чіт. Що ж? Як стала силуватись, щоб промовить слово, так ні жодною мірою не може сказати. Губи злиплись, язик мов дерев'яний, а дух так і захватило. Дивиться, що й Василь з неї очей не спустить, і горіхи у жмені держить і жде, що вона йому скаже. От їй його жалко стало на велику силу та тихесенько, так, що ніхто й не чув, промовила «Чіт» та ззирнулась з ним. І сама вже не стямилась, як узяла з Василевої жмені горіхи, та як схаменулась, як засоромилась. Крий, мати Божа! Аж ось, на щастя, їй крикнув дружко: «Старости, пани підстарости, благословіте молодих вивести із хати, на двір погуляти». Тут і усі рушились за стола, та хто куди попав, мерщій на двір дивитися, як будуть танцювати. От і Марусі, і Василеві наче світ піднявсь, полегшало на душі, вийшли й вони з хати. Троїста музика гра, що є духу. Риплять скрипки, брящать цимбали, а замість баса сам скрипник крізь зуби гуде та прицмокує. От і розколихались наші дівчата. Вийшла пара, там друга, пішли у дрібушки, ніжками тупотять, підківками брещать, побравшись за рученьки, виворочуються, то вп'ять розійдуться, та як утінки плавно пливуть, тільки головками поводжують, то вп'ять у дрібушки. Вже й потомились, вже й хусточками утираються, вже б їм і годі, вже й другим хочеться потанцювати. Так що ж бо? Музика гра та й гра. Вже одна із дівчат, Одарка Макотрусівна, ледве ноги волочить, під з неї так і тече, притьмом просить музику. Та годі бо, дядьку, та перестаньте бо, ось уже не здужаю. Так що ж? Музика гра та й гра. Далі скрипник закінчав і пити скрипочкою попросив. От дівчатам годі поклонились музиці і пішли до гурту. «Ану, горлиці!» – гукнув з кучі Денис Деканенко, розтовкав людей кулаччям, потяг до себе з кучі Паську Левусівну і став з нею і дожидається, поки почастують музику. Розставив ноги, у боки узяв шапка висока, сірих смужків з червоним сукняним верхом, набік йому похилилась, усаме поморгує, на всіх поглядай приговорює. Отже, узявся танцювати, та, може, й не вмію. Повчитись було у кривого Хоми, що на дерев'янці ходить. Як все почули люди, так і зареготались. Кузьма, таки старий коровай, той і каже: «О, так, ото й навчить добре, сам ходячи на одній нозі». А Юхим Перепелиця сміявсь, аж йому сльози потекли, та й каже: «Оце й не вигадав, ну вже так». А Денис стоїть, неначе й не він, і не всміхнеться. Напившись горілки, музика і вчистила горлиці. Як же розходився наш Денис, так що, батечки, там його морока зна, як то мудро тоді танцював. Як же вдрав навприсядку, так ногами до землі не доторкується, то поповзе навколішки, то через голову перекинеться, скакне у долошки плесне, свисне, що аж у вухах залящить, та вп'ять в боки, та тропака, що аж земля гуде.
а там стане викидувати ногами, неначе вони йому повиломлювані, а далі підскочить та вп'ять навприсідку, та вколо паски так кругом і в'ється та приговорює: «Ой, дівчина горлиця, до козака горниться, а козак, як орел, як побач». Добре було Денисові так брешкати без Василя. А той би його заткнув за пояс чи у танцях, чи так у речах, або в молодецтві, бо він собі був на те уродливий. Коли було озьметься за танці, так і не кажи, що годі, перетанцює яку хоч музику. Коли ж підвернеться до дівчат, то вже ні на кого більше не дивляться, тільки на нього і його й одного слухають, а на опрочих плюють. Коли ж підсяде до старіших та стане загинати їм своїм балятраси, так усі і старі, і молоді сидять та, пороздзявлявши роти, слухають хоч до пізньої ночі. Такий то був наш Василь до сього часу. Тепер же він, мов остуджений. Вийшовши з хати, де б то йти до гурту та взявши дівчину, туди б собі танцювати – ні. Пішов собі сердека стороною від людей, схилився на пліт та й дума. Що се мені сталося? Так і нічого не чую, нічого не бачу, тільки одну всю чорняву дівчину. Вона в мене і перед очима, і на думці. Чому ж не займу її? Але, бачиться, й не смію або боюсь, щоб і не розсердилась. А як здумаю, що вона на мене мусить розсердитись, і коли підійду до неї, то вона відвернеться від мене і прожене, то від її думки і світ мені немилий, і сам не знаю, що з собою робити. Пішов би й додому, так отут неначе прикований. Нудно мені на сеє весілля й дивитись. А очей не відведу від тієї хати, що на приспі сидить моя дівчина та щось з подругою розговорює, та чи мені так здається, чи таки справді, що на мене поглядають, може, про мене? «Чого так зажурився, Семенович?» – сказав йому Левко Цьомкал, підстарший боярин, та й вдарив його по плечах. «На дівчат заглядів, чи що? На, лиш потягни люльки, то повеселішаєш, та й ходім танцювати. Бач, які бойкі дівчата з города понаходили». «Не хочу люльки», – каже Василь. «Трохи не вона мені й завадила. Так щось нездорово. Або оце додому втікати, або що. Кінчай тут за мене порядок». «Цур йому», – каже Левко, – «то ще погуляймо. Мабуть, чи не тобі чого з очей? То проходись по вулиці, воно й минеться. Або йди лучше всього та подивись, як дівчата танцюють. Ну, що вже Кубраківна вдрала, так там вже за всіх. Що за танцюра? Та й дівка, брат, важна. Коли б до осені не втекла, то не мине моїх рук». Мов лихоманка стрепенула Василя. Поблід, як полотно, та аж руками схопив за коляку, щоб не впасти від журби. Він бо думав, що це його дівчину Левко вихваля, бо, звісно, коли хто котру любить, то й дума, що вона й усім така хороша і люб'язна, здається, як йому. Послухав, трохи чмелів, далі схаменувся і на хитрощі піднявся, давай його випитувати. «Ке Кубраківна?» – каже. «Чи не та чорнява, що повна шия намиста з хрестами?» «Себто Маруся». «Ні», – каже Левко. «Нам до тієї далеко. Он моя, бач, русява, що трошки кирпатенька, у свиті та рушником підперезана». Полегшало нашому Василеві, аж здохнув. І очиці, як ясочки, заграли, як почув, що не його дівчину Левко любить. Тепер йому дарма й Кубраківна, чи тут вона, чи де, а давай мерщій допитуватись про свою, та й каже Левкові. «А то про яку ти кажеш, що до неї тобі далеко? Хіба тут є Попівна або Приказчиківна?» «Ні», – каже Левко, – «тут усе наші, рівні, а я кажу про нашу Марусю». «А що ж то за Маруся?» – спитався Василь, та й очі понурив у землю, буцім йому й дарма, а у самого не тільки що вуха, та що то, усяка жилочка неначе слуха. А він сердешний і дух притаїв і боїться, щоб ні жодного словечка не прослухати, що йому буде Левко розказувати.
От і почав йому Левко про Марусю казати усе, що знав. І чия вона дочка, і який її батько багатий, і як він свою дочку кохає, а далі й про Марусину натуру, як вона у всіх жахається, що ніхто її не бачив не тільки, щоб на вечорницях або у колядці, та й на вулицю, і на купала, і ні на які ігри не ходить. Чи така вже собі пишна, або, може, несмілива, а що роботяща, і на батька, і на матір, і на себе пряде, шиє, миє, і сама усе одна, без наньмички, і варить, і пече, а мати сидить, ручки склавши. Не пішла ж і Маруся до танців, а сіла собі, сумуючи на призьбі біля хати, та ті горішки, що взяла у Василя, усе у жмені перемина та назирцем за Василем погляда. Що ж у неї на думці, того й сама не розбере. То часом стане їй весело, так що зараз бігла б до матері та й приголубилась би до неї, то вп'ять засумує і слізоньки хусточкою обітре, і бажа батенька, щоб розвів її тугу. То всміхнеться, то засоромиться, і дума, щоб то й додому йти, так було попереду усе робила, чи посидить, чи не посидить на весіллі з дружками, та мерщій й додому. Так як розглядить, що треба побіля Василя йти, та й передума. А сього вона й сама не знала, що в неї на думці було. Коли б той парубок прийшов та поговорив би зо мною, то неначе б мені на душі легше стало. Як же тільки подумала об всім, та як засоромиться, почервоніла, як калина, закрилась рученьками і голову похилила. От то й прийшла до неї Олена Кубраківна, перетанцювавши, та й сіла біля неї віддихати. «Чого ти, Марусю, так сидиш? Чи плачеш, чи що?» «Ні, не плачу», – каже Маруся, і говорити б то й замішала, що й не знає, що й казати. «Оце їм, – каже, – мочені кислиці, та було подавилась. А ти чого так засапалась?» «Та перетанцювалась собі на лихо», – каже Олена. «Як попав мене отой боярин, так усе крутив, поворочував, а тут ще на лихо музика не перестає. Так не тільки ноги, та й руки болять, і голова крутиться. Та вже ж і танцюра. У нас такого і на всій слободі нема. Я казала своїм хлопцям, щоб приводили його до нас на вулицю». От Маруся трошки й зрадувалась, що, може, Олена зна того парубка, що їй так у душу запав. Бо вона на свій пай думала, що вже краще її парубка і на світі нема, і що все його вона так вихваля. От і давай про нього випитувати. «А який же боярин? Чи не старший?» «І вже старший», – забормотала Олена. «Сидить собі, як понура, ні на кого й не дивиться, і дівчат ні котрої не заньме. Нехай лише сядуть за стіл, вже я не буду, щоб не приспівала йому. Старший боярин, як болван, витріщив очі, як баран, обручами голова збита, мочулою свитка зшита, личком підперезався, у бояри прибрався. От як йому приспіваю, нехай знає наших дівчат. Він, може, думає, що селяни не вміють танцювати? Ну, ще його батька навчать». «А може, він і не вміє?» – спитала Маруся, а сама закривалась рукою, щоб не бачила Олена, як вона від цього соромиться. «Хто? Василь не вміє?» – аж скрикнула Олена. «Та я й не знаю, чи він Василь, чи він хто. І чи він вміє танцювати, чи не вміє, я не знаю. Та й його зовсім не знаю». Сказавши сеє, Маруся й схаменулась, щоб не замовчала Олена про нього розказувати, бо їй кріпко хотілось знати, хто він і відкіля. І тільки що хотіла випитати, аж тут Олену розносило з своїм боярином. Давай вп'ять жаліться, як він їй руки повикручував, як її вморив, і се, і те, і довго усе про нього. Довго слухала Маруся і не знала, як Олену спинити, бо та радесенька була хоч до вечора товкати про свого боярина. Далі буцімто не второпала, про кого вона розказує, та й каже: «Приспівай же йому вже добре, так добре».
Та се не йому, хіба не чуєш? Крикнула до неї Олена. Це я Василеві хочу приспівати. Та що там за Василь тобі дався, каже Маруся. А це вже у дівчат така натура, що котра якого парубка полюбить, то знарошне стане корити, щоб другі його похваляли. От не видала твого Василя, каже, відкиля він тут узявся, із якої слободи забрів сюди. Але, мабуть, чи не слободи, він з города, він свитник, коли чула. Та що вже за завзятий? Вже де появиться, то всі дівчата коло нього. І танцювати, і жартувати не взяв його біс. Та й красивий же, бач, як вихиляється, за тин держачись. Спина так і гнеться, неначе молодий ясенок, а з виду як намальований. Очі йому як зірочки, а патли так і мотаються. Бач, по-купечеському. Мабуть, ти його любиш, так тим і хвалиш? Ледве промовила Маруся, ховаючи очі у рукав, а сама як на вогні горіла від Олениних розказів. Потурай, що люблю. Пожалуй би любила, так він на таких і не подивиться. Кажуть, що його хазяїн та хоче його у прийми узяти, а дочка красива та й красива і дуже багата. Він і сам ма копійчину, адже ти бачила, що й за шапку та викинув аж гривенника. От так і усюди він робить. Вже як би не було. Тут підбіг Денис та й потяг Олену до танцю за рукав. Вже вона його і лаяла, і кулаччям у спину товкмачила, так нічого й не зробила. Потяг та й потяг. А їй пильно хотілося з Марусею посидіти та про парубків наговоритися. Зосталася Маруся сама. Узяли її думки та гадки. А як згадала, що Олена казала, що його хазяїн та бере його у прийми, і що віддає дочку і красиву, і багату, та й зажурилась. Схилила головоньку на білу ручку, а слізоньки з очиць так і капотять. От обтерла їх хусточкою, закрилася рученькою та й дума. Ох, лихо мені тяжке, лучше б я його не бачила. Як то мені його забувати? Тим то городянські дівчата, у них і парубки свої не такі, як у нас, що ні на що й не надивитись. Піду швидше додому, а сама ні з місця. Стану поратись робити, то, може, й забуду. Так то й забуду. Ох, доленька моя лихая. Тепер сих горішків ніде не подіваю, так би при собі й носила, більш ні на що, тільки на пам'ять. Хоч би на сміх вони мені сказали. Та се я, думавши, потрясла у жмені горішки та й голосно й промовила. Чи він мене любить? Чіт чи лишка? Чіт, і любить тебе від щирого серця, обізвався Василь, що вже давно стояв біля неї і дивився на її смуту, та не знав, як зайняти. Ох, мені лишенько, скрикнула Маруся і стрепенулась, як тая рибонька, ускочивши в ятір. Хто такий? Про кого ви говорите? Питай, сама не зна, для чого й об чим. Той тебе любить, про кого ти думала? Казав Василь, задихаючись від несмілості і зляку, як почув, що вона ма когось на думці. Та я ні про кого не думала, я так, сказала бідна дівка, та й злякалася гріха, що зроду вперше збрехала. А опісля й каже, хто б то мене й полюбив? Марусю, Марусю, каже Василь, тяжко від серця здохнувши, та й вп'ять на силу дух перевів і каже, я знаю такого. Марусю, Марусю, а ходи-ки сюди, так кликнула її та ж Олена. Маруся ні жива, ні мертва. Злякалась того, що Василь став з нею говорити, та ще так голосно. А тут ще й то, що Олена бачить, що вона з чужим парубком розговорює, а опісля й сміятиметься їй. А що найбільш те їй було страшно й жалко, і ніби досадно, що Василь каже про когось другого, що її любить. А їй би хотілося, щоб він їй сказав, що він сам її любить. От як злякалась, скочила з місця та й не може й ступить.
А Олена знає її кличе: «Та йди сюди, ось де я». А Василь теж став як укопаний і не зна більш, що й казати. На думці б той багато дечого є, так язик не слуха, не пошевельнеш його. А тут ще на біду підслухав, що Маруся об комусь вже думає, що йому нічого тут убиватися. А тут ще Олена збила його з толку. От і стоять вони обоє сердешні, і не знають, на яку ступити, і чи йти їм куди, чи що робити. Вже сама Олена прийшла до Марусі і питається, чи вона тутечки довго буде. «Ні», – каже Маруся, – «вже мені пора додому. Нічого більш тут дожидатись». Та сеє кажучи, так важко здохнула, що крий мати Божа. «І я оце йду додому», – каже їй Олена. «Мати прислала за мною. Чи знаєш що? Ходім завтра укупі на місто. Мати казала дещо купувати, так ходім зо мною. Ти таки усе лучше знаєш». «Добре, ходім. Моя матуся щось не здужа, так що нам треба, я й куплю. Заходь тільки за мною», – сказала їй Маруся. Зайду, жди мене до сход сонця. Ходім же тепер укупі додому, та в перекупки купим кисличок». От подруженьки, побравшись за руки, і пішли собі. Зоставсь Василь і стоїть сам не свій. По його думці, він, бачиться, закинув Марусі на догад, що це він її любить, і дума, коли б вона не мала кого на приметі, та щоб його хоч трохи любила, то більш би йому нічого й не треба. Не хотів би ні грошей, ні панства. Так бо почервоніла, як я її став закидати, що її полюбив, і очиці впустила у землю, а рученятами все хусточку крутила, вже вірно з серця. А як пішла за Оленою, то не тільки йому і словця не сказала, та й не глянула на нього. Сумувавши, пішов він назирцем за Марусею і бачив, що вона аж поки ввійшла у другу вулицю, аж тричі оглядалась. А чого? Хто її зна? Дівчачу натуру трудно розгадати, бо вони часто буцімто й не люблять, хто їх займає, і буцімто й сердяться, а там собі нишком так його люблять, що й сказати не можна. Та такий тії правди нігде діти, що інша дівочка, ще молоденька, що зроду вперше побачить такого парубка, що їй прийде по серцю, то й сама себе не розгада, що з нею діється. На думці, так би на нього усе й дивилась би, і говорила б усе з ним з одним, і сіла б біля нього, та чогось то усе стидно. Хоч ні душі нема близько, а їй здається, буцімто усі люди так на неї і дивляться. Або хоч і не дивляться, так по очам пізнають, що вона з парубком говорила. От тим-то така й жахається, і втікає, ні слова не сказавши парубкові, що залицяється до неї. Як же відбіжить від нього, то й сама жалкує, та ба, вже не можна діло поправити. Добре ж, коли парубок не розсердиться, та ще удруге стане ляси підпускати, та ще не зовсім біда. А як же подума, лихо її матері, яка пишна, цур їй, та й відвернеться б до другої, так тоді вже зовсім лихо. І сумує сердешна, і нишком поплаче, та притьмом нічого робить. І вже ж самі його не занімати, щоб не сказав, сама, каже, на шию вішай. Смутна прийшла додому наша Маруся, та тільки не об тім. Вона думала, що Василь її не любить, а коли б любив, то зараз прямо сказав би, а то про когось другого казав, а об собі ні півслова. Та й Олена ж казала, що хазяїн бере його у прийми, та все певно, що він любить хазяйську дочку. Та як її не любить? Вона собі городянка, міщанка, та кажуть, хороша та й хороша. А я думаю, як убереться, так намиста ще більш, чим у мене, а скриня з добром мала, та ще, думаю, й не одна, там, може, такі великі та розмальовані, та на колесах, а подушок, так, може, під саму стелю. Так куди вже йому до мене? Він на таких і не подивиться. Ось так думала Маруся, прийшовши додому і сівши у хаті на лаву.
Дивилася стара Настя, мати її лежачи на полу та й стогнучи від недуги, що дочка її сидить смутна і невесела, і нічого про весілля не розказує, і за діло не приймається. Дивилася довго, а далі стала питати: «Чого ти, доню, така невесела, мов у воду опущена? Чи не занедужила, нехай Бог боронить? Гляди лиш, як ще й ти звалишся, що батько з нами буде робити? Кажи, бо що в тебе болить?» «Нічого, мамо», – каже Маруся. «Чи не порвала намиста, жартуючи на весіллі?» – пита Настя. «Ні, мамо». «Чи не зобидив тебе хто? То батькові скажи, він зараз уступиться». «Ні, мамо». «Та коли ж нема нічого, так чого так сидіти? Ішла б по воду, пора наставляти вечеряти». «Зараз, мамо», – сказала Маруся, а сама ні з місця. Дожидала мати, дожидала, далі вп'ять за неї. І вговорювала її, а далі й сварилась на неї, та вже на силу та на превелику силу розколихала її, що вона роздяглась і, не поховавши гаразд ні скіндячок, ні намиста і ніякої одежі, узяла кошик, щоб то був у огороді зілля нарвати, та й замість огорода пішла до криниці по воду, неначе з відрами. Іде і байдуже. Та вже як прийшла до криниці і як стали над нею люди там сміятись, так вона тоді схаменулась і мерщій додому. Що ж? І додому, вернувшись, не лучша була. Затопила у печі і приставляла горшки порожні. Замість пшона, щоб замняти борщ, вона сіль тре у макотеті та підлива борщу. І що ні озьме, до чого не кинеться, усе не так. Усе не до шмиги, так що й старий Наум, вернувшись додому і дивлячись на таке її порання, аж сам дивувався. Сяк так віддавши вечерю, Маруся пішла до коров, а Настя стала журитися і каже Наумові: «Ох, мені лишенько тяжке, що ж оце з Марусею діється? Каже, зовсім здорова, а за що не прийметься, що не почне робити, усе не до ладу, усе не так, як треба. Та чогось собі чи журиться, чи що. Нехай Бог боронить, чи не з очей їй сталося». «У вас, о жінок, усе з очей», – заворчав Наум. «Чи дитина змерзла на холоді, чи дитині душно в хаті, ви кажете, з очей. Голодна їсти просить, з очей. Наївшись не хоче, і то з очей. Чи засміялась, чи зажурилась, чи сіла, чи встала, усе з очей. Усе про все у вас очі. А що очі можуть зробити? Нічого. Дивляться собі на світ Божий, та й годі. Рукою чоловікові біду зробиш, а язиком ще й гіршу. А очі нічому не привинні. А чому ж баби, котрі знають та й злизують і шепчуть, га? Якби воно нічого, то нічого б і не робили, а то на те шепчуть і злизують, щоб таких дурників дурити, як ти і прочії. Потурай тільки їм. Вони, пожалуй, раді, що тобі за все про все шептати, аби б грошики лупити. А хто що може чоловікові зробити, опріч Бога милосердного? Він нашле біду, він і помилує. Тільки молись і його одного знай. А з тою бісовщиною, з ворожками та знахорами не водись. Помолись, Насте, хоч лежачи Богу, коли не здужаєш підвестись. І я таки помолюсь, та й гляди, що Маруся наша завтра зовсім здорова буде. Мовчиш, он вона йде». Маруся, зовсім упоравшись і поприбиравши, розпитувала матір, чого треба на місці купити, і узяла у батька скільки треба грошей, послалась на лаві, помолилась Богу і зверх усього ударила 3 поклони, щоб вже більше не думати про Василя. Її так батько вчив. Коли, каже, тобі чого треба або журба тебе возьме, зараз до Бога. Вдар 3 поклони й проси, об чим тобі нужда, і жди, певно, від нього милості. Він наш отець, він зна, що кому і у якої урем'я послать. От з такою думкою лягла Маруся. Так що ж? І сон її не бере. Те й діло, що дума, та не об Василеві, не то вже. Вона його і знати не хоче. Та й нащо їй він?
Він досі вже посватаний, адже і хусточка у нього, що з кишені виймав, то не хлоп'яча, а притьмом дівоча, і вже вірно вона йому подарувала. Та він же невеселий на весіллі був, ото, мабуть, скучав за своєю голубкою. Та ще, щоб я об ньому думала, як би не так. Він собі й сидів, неначе один у лісі, ні на кого й не дивився. Далі здохнула і дума. І мене зайняв тими горіхами, аби б то вже так. Ні, Василю, не нашим дівчатам об тобі думати. У тебе є своя. От уже любить її, думаю. Бачиться, усе об ній так і думав, що в очах так і видко було слізоньки. Тепер вже вони досі в купотці. І вона вже вірно цілує його у ті оченьки, що як блискавка, як загляне, так і сяє, сяє. От вже не цілує вона їх. Того ж то він по ній мав плакати. Чого ж то я оце плачу? О, горечко мені тяжке. Коли б було знала, не ходила б на те весілля. Нащо було розпитувати Олену про нього? Та дарма. Я вже зовсім про нього й не думаю. Та й він же про мене теж. Може, він думав, що теє то, я б то, що каже, я знаю такого, що тебе любить, а йому б то вже не можна, що вже він посватаний. Бог з тобою, нехай тобі Бог помага, і оженися, і любися. Та чого ж це я усе плачу? І того й туга така, що за чим я на те весілля ходила. Ох, тепер засну вже. Завтра, чим світ устану, піду на торг та й розіб'ю свою тугу. Колись з ним зустрічусь на місці, то буцім його й не знаю, і не буду на нього й дивитись. А вже він вірно з нею ходитиме по базару та дещо купуватимуть, бо, мабуть, і весілля швидко буде. То вже він буде рад, як ожениться. А вона? Чогось я заливаюсь слізоньками. Ох, бідонька моя, о, горечко моє, чого таки я на те весілля ходила? Отак то бідна Маруся, не хотівши й споминати про Василя, тільки об нім однім і думала, і хоч би тобі на часиночку очицями звела, плакала та журилась цілісіньку ніч. А й довга ніч у нас на кличальній неділі. Вечірня зоря ще не погасне, а світова вже й заньметься. Блисне віста, вже докотившись до сход сонця. От і тепер, тільки що зірочки сяяли у Бога милосердного на небесах, тільки що розсвітились, та й то не зовсім ясно, а неначе скрізь серпанок. Соловейко стиг біля своєї самочки, щоб виспатись хорошенько, не жахаючись. Вітерець заснув, і гілочки по садках, дрімаючи, ледве-ледве колишуться. Тільки й чути, що через греблю на лотоках водиця цідиться, і мов хто нищечком казку каже, що так і дрімається, а то усюди тихесенько. Аж ось недовго зірочка покотилась, далі друга, третя, і поховались у синьому небі, мов у море канули. А прощаючись з землею, трошки сплакнули. От від їх слізоньок пала роса на землю. Канула її крапелька, зашелестіла у аері, і прокинувся вітерець та й поколихав тихенько гілочки по садкам та по ліскам. От і попрокидались птичі самочки, лупнули очицями, зацмокали носиками. Тут зараз їх самчики, що біля них дрімали, попробуркувались із радощів, що настає вп'ять Божий день, і вони будуть своїми самочками літати, гратись, любитись, і що, може, яка й яєчко знесе. З таких-то радощів заспівали своїх пісеньок, що рано і вечір хвалять Господа Небесного, Отця милосердного як чоловікові, так усякому звірю, птиці, та й самій манюсінькій комашиці, що й оком не вздриш. А не хто вже виспівують, як соловейко.
защебетав, залящав, зачиркав, засвистав, затріщав, то стихне, ніби пошепче своїй самотці, як її любить, а вона йому, мабуть, скаже, що й вона його любить, і похваляє його пісеньки, та й з радощів і гукне на увесь садок. А як проміж того ще й носичками поцілуються, тут він вже й не стямиться, зажмуриться, защебече, затерчить, що аж неначе охрипне, та знову ще дужче лясне. Задрібоче, що аж дух йому запирається. Та усе ж то так гарно, що розказати не можна, а на душі. От на березах і листя зашупотіли проміж себе, що й вони, по ласті Божій, будуть красуватись на ясному сонечку. Схаменулась травонька, як скропила її небесна росочка. Піднялись стебелинки, розпукались цвіточки і, порозівавши ріточки свої, надихали на усю долину таким запахом, що, почувши його, забудеш про усе і тільки здихнувши, подумаєш: Боже милосердний, Отець наш Небесний, і усе се, що тільки є на землі, у воді, під небесами, усе тільки ти по єдиному милосердію своєму для чоловіка створив єси. А він, сеє мізерне создання, ся билина, ся пиль і порошина, чи він же тебе благодарить? І як? О Боже праведний, буди й усегда милостив нам грішним. Більш цього не вміємо, що й сказати. От і ріднесенький туманець пав на річеньку, мов парубок приголубись до дівчиноньки, і укупі з нею побігли ховатись між крутими берегами. А далі й хмарочки стали розходитись, порідшали і стали звертатись купками, мов клубочки, розступатись, щоб дати дорогу для якогось пишного, важного гостя, ніби царя якого, діючого добро усьому миру, і покотились геть-геть за крутії гори, щоб тільки відтіля дивитися на те, що тут буде. Ось і зачервоніло на тій дорозі, де йому треба йти, і розіслалось, мов сукно, як кармазин красне. Далі неначе срібні цвітки по ньому хто посипав, а тут і увесь путь став, мов золотим піском по червоному полю посипаний. Зазолотились і верхів'я дерева по лісам. І ось золотий по них пісок сиплеться по дереву нижче, усе нижче, нижче. Усе стихло, чогось жде. Стало винирять з-за землі. Що? І світ, і огонь, і краса. І вже на крайок його не можна зирнути оком. Що ж буде, як усе явиться миру? І золоті промені від нього обсипали усю землю, і самі небеса стали ніби краще. Усе мовчить, жажда, щоб швидше явилася у повноті краса миру. І деть викотилось зовсім, озирнуло землю і неначе повелівало: хваліте Господа, що создав і мене, і вас, і кожний день носила мене давать усьому миру, світ і усякому диханню жизнь. Тут знова пташечки, неначе по чиєму наученню, защебетали, усе мов знова ожило, чоловік знову прийнявсь за діло своє, і що то увесь мир і зрадувався. Ось вийшов і Василь із садка. Він добре чув, що Маруся з Оленою змовились укупі йти на місто. Так він і не пішов вже додому в город, а у тім же селі від города верстов 4 скитався усю ніч, і як стало світати, то він вже й беріг їх. Визиравши із садочка, побачив, що 2 дівчини геть-геть відстали від прочого народу, тихенько йдуть собі і розговорюють. Він зараз відгадав, що хто то йде, бо серце у нього тьохнуло й подало звістку.
Ото він і пішов буцімто у город, тихою ступою, похиливши голову, мов задумався. У самого аж жишки трусяться, і дух йому захватує від радощів, що ще побачить Марусю і поговорить з нею. От ідуть дівчата. Олена, як та сорока, скрегоче, що на ум збреде, а Маруся буцімто і слуха, та усе про своє гада. Аж зирк і пізнала свого Василя. Руки й ноги затрусилися, у животі похолонуло, і дух зайнявся, і сама ні з місця. «Та йди бо швидше!» – крикнула на неї Олена. «Чого ти зупиняєшся?» І так опізнились. «Та хто його зна, чи спітнулась, чи що?» – каже Маруся, а сама ж ні з місця, хоч так би й летіла до Василя, як та голубка до голуба. Бо вже й забула, що, мабуть, він не її любить, що він вже посватаний на хазяйській дочці. Усе забула, а тільки того й бажа, щоб бути у купці з своїм Василечком. От як почув Василь, що дівчата вже за ним гомонять, озирнувсь до них, зняв шапочку, поклонився і каже: «Добрий день, дівчата, Боже вам помагай!» «Спасибі, нехай і вам Бог помага», – казали йому у один голос дівчата. От їм і каже Василь: «Чи не бігла проти вас яка собака?» «Цур їй, пек від нас», – каже Олена, – «ми її не бачили, хіба де біга?» «Ось тутечки тільки перед вами кидалась на людей», – казав Василь. «То проженуть її, а вона відтіля забіжить, та й не знаєш, відкіля її стерегтись. Та така сердита на усіх так і кидається. Так я оце виломив собі коляку та йду й озираюсь. Ох, лишенько, я її боюсь. Вернімось, Марусю», – каже Олена. «Не бійтесь, дівчатка, адже ви у город і я у город. То я з вами буду йти, а коли набіжить, то я вас обороню». «От за це спасибі. Тепер нам, Марусю, не страшно», – сказала Олена, а сама радісінька була, що з парубком буде йти усю дорогу. От так і пішли собі. Зовсім же то наш Василь збрехав, що будто там бігла яка б то собака. Це він знарошне їх налякав, щоб вони припросили його проводити їх і щоб не церемонилися з ним йти. Ось як ідуть, і Василь їх попереджа, звісно, вже молодецька походка проти дівчачої, та й піджида їх. От Маруся збиралася, якби то з ним заговорити, а далі й каже: «Бачите, як ми тихенько йдемо, і ви нас піджидаєте. Може, ми вам боронимо?» «А чим?» – каже Василь. А Маруся каже: «Тим, що, може, вам пильно треба у городі бути, може, вас хазяїн жде». Себто надогать буряків, щоб випитати його, чи не скаже чого про хазяйську дочку. «І вже мені тепер город, забув про його я й думати», – сказав Василь, а далі тяжко здухнувши й каже: «Одно у мене на думці, коли б то Бог поміг. Тільки за тим і піду до хазяїна, щоб...» «А чому ви вчора на весіллі не танцювали?» – перебила йому Олена та й почала з ним пащикувати. Він їй слово нехотя чи скаже, чи не скаже, а вона йому 10. Так і стриже та вигадує, та докладає та придирається, що вже Василь ніяким побитом і не відчепиться від неї. А сердешна ж то Маруся зачепила було Василя, тепер і сама не рада. Вже ж тепер він, не таючись, сказав, що у нього щось є на думці і що за тим тільки йде до хазяїна. Це вже певно, щоб домовитися об сватанні на його дочці. От у таких думках та гадках іде, не йде, і ноги не служать, і сердиться на себе, з чого вона на торг пішла, сердиться на Василя, чого він їм назустріч попався, і вже, мов засватаний, а з чужими дівчатами ходитиме по базару. Сердиться і на Олену, чого вона така весела, чого так засватаним парубком пащикує. Сердиться на усіх і на все, а сама не зна на кого і за що. От прийшли у город, походили по базару. Олена зараз скупила усе, що треба їй було, а Маруся тільки ходить за нею та світом нудить і все нападається на Олену, що притьмом пора додому.
А Василь усе з ними ходить та, як той міхоноша в колядці, носить Марусин кошик та склада, що Олена купує. Далі осмілився якось то спитати Марусю, бо, побачивши, що вона всю дорогу мовчала, думав, певно, що вона на нього сердиться, та й пита: «А ти, Марусю, чом нічого не купуєш?» «Та мені не багацько дечого й купувати», – каже Маруся, та й відвернулась від нього, щоб не дивитись на чужого жениха. «Тільки й треба купити матері кресало на люльку, а батькові ниток красних на мережки до хусток та яловичини на Петрівку». От так наварнякала наша Маруся, що трохи й сам Василь їй у вічі не насміявся. Ще то добре, що не чула сього Олена, торгуючи у перекупки шпильки. Василь тільки собі тихесенько усміхнувся, бо догадав, що щось не так воно є, та й узяв, що треба було Марусі купити. Покупивши і поскладавши у кошик усе докупи, каже: «Вже як хочете, дівчатка, а я вас опроводжу аж додому, щоб оборонити вас від собаки. Та й мені там у вашім селі є до чоловіка діло». Оп'ять-таки Василь збрехав. Не було йому ніякого діла ні до якого чоловіка, а хотілось йому, та побачимо, що буде дальше. От і пішли вони собі вп'ять у купці з города. Тільки що вийшли з вулиць на степок, як Олена як крикне: «Ох, я дурна та божевільна, забула зайти до шевця по батькові чоботи. Що мені на світі робити?» Потолкувавшись, порадили, щоб Олена сама вернулась у город за чоботами, за тим, що недалеко і у вулицях не страшно, а Василь, щоб зостався біля Марусі, і щоб тут же дожидали Олени, а вона мусила швиденько вернутись. От як зосталися удвох Василь з Марусею, та й посідали собі на горбику. Зараз Василь їй каже: «Марусю, хоч ти розсердишся на мене, хоч проженеш від себе, хоч не звелиш ніколи на очі попадатись, а я таки тобі тепер договорю, що учора хотів сказати». «Що там таке?» – спиталась Маруся, а сама злякалась так, що не можна й розказати, а сама не зна чого. «Марусю, чи ж я один був такий на світі, щоб, побачивши тебе, не полюбив щиро? Люблю тебе, Марусенько, усім серцем моїм. Люблю тебе більш усього на світі. Не серця на мене, не відворочуйся, не затуляй очиць твоїх біленькою рученькою. Дай її мені сюди, нехай пригорну її до свого серденька. Так тоді хоч і вмру, коли тобі невгодним щира я моя любов. Що ж ти мовчиш? Чого ж не глянеш на мене? Промов до мене хоч півсловечка. Скажи, що ти не сердишся за мою любов. Рознавай мене, розпитуй про мене, може, таки про мене щонебудь і добре почуєш». Тільки що став так Василь говорити, то Маруся й не стямилась, серденько в неї так і б'ється, а сама, як у лихоманці, так і труситься, боїться й сама не зна чого. Коли б земля розступилася, так би й вона кинулась туди, та й Василя потягнула б за собою. Коли б їй крила, полетіла б на край світу. Та не сама, а усе б таки з Василем. Що ж їй робити? Земля не розступається, крил у неї нема, ноги неначе й не її. Одну руку вхватив Василь та й держить біля свого серця, а вона так же колотиться, як і в неї. Очицями зовсім світу не бачить, а ще таки другою рукою закрила їх та й питається Василя так тихесенько, щоб сама гаразд не чула: «Адже ж ти просватаний?» «Ні, Марусю, ні на кому я не сватаний, і ні об одній дівчині об цієї пори й не думав. Побачивши тебе учора, світ мені повернувся. Без тебе не хочу жити. Та бачу й сам, що не можна мені без тебе й дихати. Та й де я найду краще тебе? А хазяйська дочка? Адже він тебе бере у прийми», – сказала Маруся вже трошки сміліш, бо на серці їй не так вже важко стало. «Не тільки хазяйська дочка, та хоч би королівна, хоч княгиня, та хоч би і сама Охвицерівна, не подивлюсь ні на кого, усіх презрю для тебе.
одна моя втіха, одне моє щастя, коли ти мене будеш хоч трошечки любити. Розпитай про мене, цілий год ждатиму, тільки, годі, так довго бо. Скільки хоч, що хоч роби зо мною, тільки не проганяй мене від себе, не серця. Та я й не серджусь. Чого ж ти закриваєшся? Чого відвертаєшся від мене? Може, любиш кого другого? Скажи, не соромся, нехай я все сам почую від тебе та й піду світ за очима. Ні, бо я другого не люблю. Так зглянь же на мене, не закривайся. Але, щоб і не закриватись, мені бо стидно. Чого ж тобі стидно, скажи, тут нема нічого, що я скажу. А то ж і не стидно сказати, що я тебе люблю? Ні за що у світі не скажу, та сеє сказавши, як заплаче гірко, й стала його прохати. Василечку, голубчику, соколику мій, не випитуй же в мене, чи я люблю тебе. Я сього тобі зроду не скажу, щоб ти не посміявся надо мною. Я й сама не знаю, що зо мною сталося. Я ще нікого не любила, нікого не хотіла любити, цуралася парубків. А як побачила тебе, світ мені не змилився. Усім я нудила, усюди я скучала. А як сказала, що ти просватаний, так я й сама не знала, що й робити. Марусенько, моя лебідочко, зірочко моя, рибочку, перепілочку, приговорював Василь, обнімаючи свою Марусю. Я ж землі під собою не чую, я мов у раю. Чи не сплю лишень я? Так все правда, що ти любиш мене, Марусенько. Скажи мені, правда? Не скажу, Василечку, їй-бо не скажу. Чом же не хочеш завірити об моїм щасті? Стидно бо. Марусю, отже поцілую, коли не скажеш. Та хоч 10 раз цілуй, аби не я тебе, а усе таки не скажу. Отак же, отак же, приговорював Василь, цілуючи її раз по 5, не віддихаючи, та в 5 знову за те ж, та аж вже не зміг і слова промовити. А Маруся лежить у нього на руках і сама себе не тямить, чи вона у раю, чи вона де. Так їй хороше було. Хоче щось сказати, і слова не промовить. Хоче від нього вирватися, так неначе прикована до Василевої шиї. Хоче заплющитись, так очі проти її волі, так і зазирають у Василеві очі, що як угілля на вогні палають. Хоче від нього відвернутись, але й сама не знає, як горнеться до нього. А він тільки розглядає її, неначе їсть її очима. Забув увесь світ. Хоч би йому тут з пушок палити, хоч би його хто не кликав, нічим би не вважив, тільки що розгляда свою Марусеньку, держачи її на своїх руках. Далі схаменулась вона, здохнула тяжко і крізь сльози сказала: «Василечку, що це зо мною сталося? Нічого не тямлю, не знаю сама себе, тільки у мене й на думці, що ти мене любиш, що ти мій, та більш мені нічого й не треба. Боюсь тільки, чи нема мені за те гріха». «За що, моя Марусенько?» – сказав Василь, пригорнувши її до свого серденька і поцілував щиро. «Ох, не цілуй мене, мій сизий голубоньку, мені усе здається, що гріх нам за се. Боюсь прогнівити Бога. Та я ж тобі, моя Марусенько, тим же Богом божуся, що нема у сьому ніякого гріха. Він повелів бути мужу і жоні, заповідав, щоб вони любили один одного і щоб до смерті не розлучалися. Тепер ми любимося. Дасть Бог сповним святий закон, тоді не розлучимося на вік наш, а до того часу, як зійдемося, нам можна без гріха і любитися, і голубитися. А не дай же Боже, як, – сказала Маруся та й притулилася до Василевого плеча, і не доказала, і боїться зглянути на нього. «Не доведи до того, Боже!» – аж скрикнув Василь, і аж злякався, подумавши, про що Маруся йому тільки нагадувати стала. «Буду, – каже, – тебе, мою зозуленько, як ока берегти. Ніяка скверная, бісовська думка і на серці не буде. Не бійсь мене, я знаю Бога Небесного».
Він покара за злеє діло усе рівно, що за душегубство. Не бійся, кажу, мене. І коли вже й так прийшлось, щоб ти стала забувати і Бога, і стид людський, то я тебе обережу, як братик сестрицю. Братику мій милесенький, скрикнула Маруся і обняла його рученятами. Довго дивилася йому у вічі, як тая ясочка, а далі й каже: «Тепер я сама тебе поцілую аж тричі, бо знаю, що й в тебе на думці немає ніякого худа». Та й припала йому на плече, зазираючи йому у вічі, та так пильно, ніби той баранчик, що його хотять різати, а він жалібно дивиться, так і вона зирнула на Василя, а сльозинка, неначе тая росочка на цвіточку, так у неї в очицях засяла. Та так жалібно, як тая сопілочка заграла, так вона його спитала: «Як же ти мене після сього покинеш?» «Не говори мені сього, Маню, і не думай об сім, моя кришечко. Гріх божитись, а я от смертельною клятвою побожуся, коли мені не віриш. Вірю, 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 мій соколику, мій лебедику, і що б ти мені не сказав, усьому вірити». Багато розказувати, що там Василь з Марусею розмовляли, забули про увесь світ, і де вони є, і що кругом них. І якби не гукнула ще здалека до них Олена, то б, підкравшись тихенько, бачила б усе, як вони поговорять та й знову цілуються. Як же почули Олену, так зараз і розрізнилися, неначе й не вони. Василь став, буцім мала дитина, пісочком пересипатись, а Маруся тут же знайшла черепочки та й давай у креймах іграти, а самі і не ззирнуться між собою. От пішли усі вкупі додому. Олена подумала, що це сталося з нашою Марусею? Ніколи не була вона така весела й говорлива, та ще з парубком, що було їх жахається, як не знать чого, а тепер сама заговорює, жартує, вигадує і, знай, сміється з Василем, а мене буцім і нема з нею. Уранці, як ішли, так пари з уст не пустила, а тепер не замовчить ні на часинку. Уранці на силу йшла і на мене нападала, з чого я спішу, а тут поперед усіх біжить, землі під собою не чує, та зна кида на Василя то пісочком, то скіпочками, а він її ловить, а впіймавши, аж руки крутить. Це щось недаром. Тривай лишень ти, смирна, що нас було за іграшки з парубками кориш, я тобі віддячу. Стали доходити до села, от Василій каже: «Тепер же прощайте, дівчатка. Мені так весело було з вами, спасибі вам і дуже спасибі за все, за все, за все. Не знаю, коли то я з вами побачусь». А у Марусі аж слізоньки покотились, обтерла швидше хусточкою, щоб Олена не бачила, та й стала буцім то пісеньку мугикати, і неначе підтанцює під неї, а сама пильно дивиться у вічі Василю. «Нате ж усе, – каже Василь, – ваше добро, вибирайте з кошика, може, чи не загубив я чого, а я вже піду своєю дорогою». От дівчата стали вибирати. Олена вже забрала і поклала за пазуху, а Маруся, переглядівши, поскладала у кошик і пішли собі. Тільки що відійшов від них Василь чимало, аж Маруся буцімто схаменулась і згадала і каже: «От так же! Усе позабирала, а синій камінець, що батько звелів купити, я й не взяла у Василя. Побіжу, дожену його». Доганя, а сама знай кричить, щоб він підождав. Вже щоб то Василь та не почув би Марусиного голосу, не знаю. Стоїть, як на шпичках, і дожида, щоб Маруся підбігла до нього, і що то вона йому скаже. Ось вона, догнавши його, сказала: «Я знарошне, буцімто забула у тебе синій камінець, щоб тобі нишком сказати. Приходь сьогодні на озера, що в нашому бору, я там буду, то ще поговоримо». «Пусти ж, не заньмай мене, щоб Олена не догадалась. Ки сюди камінець і прощай, мій соколику милий. Приходь же», сказавши, та скільки є духу, до Олени.
Олена ж усе підглядала та й дума собі. Добре ж до якого часу. Не буде мене тепер зупиняти. Прийшла Маруся додому. Батечку, весела, моторна, і говорить, і розказує, і порається за трьох, так що мати, дивлячись на неї, аж повеселішала, і їй полегшало. Хотіла було сваритись на дочку, за чим так довго проходила, та так, як узяла около неї леститись і приговорювати, і розважати її, а сама піч топити, зілля кришити, горшки наставляти, так, що горить у неї діло. Не вспіла мати оглянутись, вже у Марусі й готов обід. Сіла, ручки зложила і, знай, матері розказує, як то їй добре було йти на базар холодком, що бачила на місці, як торгувалась, як купувала, і кого бачила, і з ким говорила, і яка проява лучалась, усе до посліднього, раз по раз розказувала. Тільки про Василя ні чичирк. Вона б то й хотіла матері розказати, та не знала, з якого кінця узятись, та й подумала. Нехай же спитаюсь у Василя, він мене навчить, як про це розказати. Прийшов і старий Наум. Обіда і дума. Зроду Маруся такого мудрого борщу не варила, як сьогодні. І м'ясо добре спечене, і усе таки гаразд, а лучше всього, що сама така веселенька, і усе вигадує, і жартує. Далі й каже Насті: «Бач, я ж казав, що не треба ні злизувати, ні шептати, само минеться». Після обід, чи прибирала Маруся, чи не прибирала, мерщій вхопила глечичок та й каже: «Піду ж я, мамо, назбираю вам суниць. Там таких багацько на базарі було, і наші дівчата горщичками так і носять. І вам назбираю, і, може, дещо й продам». Ще мати їй нічого на сей не сказала, а вона вже й за воротами, і прямо поспіша у бір на озера. Хоч і бачить по дорозі суниці, та не збира, а дума: Василь мене вже, мабуть, жде, піду швидше до нього, а як посиджу з ним та вертатимусь додому, тоді й ягідок назбираю. Недовго шукала вона своєго Василя. Тут зараз і є. Як же зійшлись, так дарма, що тільки, може, часів 3 не бачились, а так, неначе 10 годов різно були. Обнімаються, цілує один одного, розговорюють, розказують. То, побравшися за рученьки, ходять, то вп'ять посідають, то вп'ять затеж. І не щулись, як вже стало вечеріти. І то ж бо правда, що коли будеш у купці з тим, кого любиш, то день так швидко пробіжить, як часиночка. От Маруся перша крикнула: «Ох, мені лишенько, чи бать, де вже сонце?» «Так що ж?» – питає Василь. «А те, – каже Маруся, – як я додому піду?» «Не бійсь нічого, я тебе опроводжу». Та не те, щоб я боялась, а те, що ягідок не збирала. А я за ними й просилась у матері. Що мені тут на світі робити? Розкажу матері, що заговорилась з тобою, та й забула. Ні, Марусенько, потривай ще матері об мені говорити. А чому ж? Ще моє серденько не урем'я, треба підождати. А як це можна? Матері і батькові треба усе зараз розказувати і ніколи перед ними не брехати. Що ж я тепер скажу, що я не набрала соничок? Що хоч, Маню, та й кажи, тільки не говори про мене. Я сам, як прийде пора, я сам скажу. Так гріх же брехати і перед ким-небудь, а не тільки. Це не буде брехня, і їм треба усе розказати. Тільки як скажеш тепер, а вони, мене не знавши, подумають, що я який-небудь ледащо, що тільки зводжу тебе з ума, тебе будуть лаяти, мене стануть цуратись і будуть нас розлучати. Потерп, моя рибочко, хоч через Петрівку. Я так наведу, що вони про мене будуть знати і чути що-небудь непогане. Тоді пришлю людей, тоді їм усе й розкажеш. То брехня і гріх як зовсім потаїти, а то ми тільки прежде якого часу їм нічого не скажемо. Чи так, моя паняночко? – спитав та й поцілував її щиро від серця. Може, воно і так, довго думавши, Маруся сказала. Я вже нічого не знаю, а усе робитиму, що мені скажеш. Тільки вже, Василочку, мій козаченьку, як собі хочеш,
а я вже більш до тебе не вийду ні сюди, ні на вулицю, ні на базар, нікуди. А це ж чому так? Спитав Василь, злякавшись. Як собі хоч, а тільки по моїй думці, це вже гріх, коли чого не можна матері сказати, та те їй робити нишком від неї. Хоч розсердись зовсім, не тільки так насупся, як тепер, тільки вже я наприйду. І не дожидай мене, і не шукай мене. Інше діло, якби я посватана була, тоді би нічого. А хто-небудь побачить, так про мене ще й слава піде. Не хочу, не хочу, не дай Бог. Хай Бог боронить, мені тепер і Олени страшно. Вона щось дивилась на нас пильненько, як звернулася з города, і все щось собі під ніс бормотала. Зараз же, прийшовши, піду до неї і все їй розкажу, і попрошу, щоб до часу нікому не говорила. Прощай же, мій соколику, мій Василечку, не серця ж бо на мене, адже ти кажеш, що скоро пришлеш старостів. От мене надовго Скільки не просив, як то не молив її Василь, щоб таки виходила сюди хоч через день або через два, так ні за що на світі не захотіла і з тим пішла додому, не звелівши йому йти за собою. Він пішов, понуривши голову, горою додому, а вона бором та й задумала, щоб не так-то перед матір'ю в брехухах зостатись, пішла против череди, знавши, що й Олена кожного вечора теж виходить. От і хотіла їй усе про Василя розказати і просити, щоб мовчала. Олена не вийшла проти череди, і дівчата сказали, що сьогодні ранком, поки вона була на місці, приїхали старости й жених аж з хуторів. Та не подивились ні на закон, ні на що, бо чоловік кріпко хороший, і рушники ранком подавали, далі звінчали і, узявши її з батьком і матір'ю, поїхали і там на хуторах аж верстов за 20 і весілля будуть справляти. Агу! Нашій Марусі трошки легше стало, що не буде свідителя, як вона подружила з Василем. Прийшовши додому, тяжко їй було відбрехуватись перед матір'ю, що не принесла ягідок, бо зроду не брехала ні в чим, не знала, як і викрутитись і що й сказати. Сяк так то чередою, то Оленою затерла, зам'яла діло і кінці в воду. Поки поралась та прибирала і була з матір'ю, так і весело було, а тим більш, що матері стало легше і вже піднялась з постелі. Батько теж веселий і ласковий був до неї. От вона не тільки не журилась, та ще й сама собі дякувала, що так з Василем зробила. І ходячи, і пораючись, усе думала, коли б швидше можна було їм розказати про Василя, то якби гріх з душі. Як же лягла на постіль, так і не думала, щоб спати. Зараз прийшов їй на думку Василь, як то він, мабуть, журиться, що не скоро з нею побачиться. Та як їй бути? Як не бачившись з Василем неділю, або, може, нехай Бог боронить і 2, як і жити на світі? І ще таки учора, дума собі, ще я не так його любила, як сьогодні, після того часу, як він сказав, що мене любить, та ще як поцілував. Та, здумавши се, як засоромилась, і поночі чує, що вид у неї, як жар горить. Що ж оце я наробила, дума собі? Чи все ж я, що і слухати не хотіла б об хлопцях, скрізь землю пішла б від стида і сорому? А що, як Василь надо мною сміється? Тут їй ще душніш стало. А далі як роздумала, що Василь зовсім не такий, щоб йому сміятись, і що він божився, що її кріпко любить, то й втихомирилась, і тільки того соромилась, що цілувалася з ним у бору, довго з ним сиділа. Та все ж вже, так дума, і вперше, і востаннє. Це на мене любов напала, а матуся казала, що любов як сон. Ні заїси, ні заспиш, і що робиш, не знаєш, мов ві сні. Борони, Мати Божа, щоб я гіршого чого не зробила. Так як не буду з ним бачитись, то й жартувати ні з ким буде. Добре ж я зробила і сама собі дякую, що не звеліла йому до себе ходити.
Так собі порадившись, устала, бо вже й розсвіло, і зараз прийнялась поратись. Що ж, тут корову доїть, а сама озирається, чи не йде Василь. По воду пішла, оглядається на Василя. У хаті сало товче, а на двері погляда, чи не Василь їх відчиня. За стіл сіла обідати, а сама у віконце усе зирк та зирк, чи не йде Василь. І жде його, і не жде, і хоче, щоб прийшов, і боїться, щоб не прийшов. Після обід у хаті сидячи дума, коли б не ввійшов, піду на подвір'я. На двір вийде, коли б не йшов вулицею, та щоб мене не побачив, піду лучше в хату. І так, знай, світом нудить удень, а ніччю мало чого й спить, усе їй те на думці, що коли-то вона побачить Василя, і коли-то не буде з ним розлучатись. І Василь не лучший був її. Не тільки роботу, покинув хазяїна й город. Знай, блука круг села, де жила Маруся. Ходить, у бір піде, над озерами, де з нею сидів, сяде. Нема Марусі, не йде Маруся. По селу вулицями ходить, та не зна, де її хата. Не зна, як її батька її зовуть і прозивають. Маруся та й Маруся, більш йому нічого не треба було знати. І він її не питав за тим, що ніколи було. Усе їй розказував, як її любить, або слухав, як вона розказувала, що як вона його любить. От вже і пущення пройшло, тиждень Петрівки минається, ходить наш Василь і не зна, що вже йому й робити. Аж ось іде своєю дорогою, бачить чоловік, віз мішки від вітряка, та вісь йому й вломилась. Чоловік той хоче, щоб підв'язати як-небудь, так шкапа не стоїть. І той чоловік мучиться з нею, а другий те, що й воза не підніме, бо вже собі старенький був. От Василь, парень-друзяка, побачивши сеє, підійшов до нього, поздоровкався і каже: «Келешень, дядько, я тобі поможу, а то не з твоєю силою справитись з мішками і шкапою». Чоловік той подякував і попросив помогти. Василь як прийнявся, разом справили віз, і сяк так на 3 колесах можна було доїхати. Чоловік ще більш дякував Василеві і просив, коли по дорозі проводити його до двора, щоб часом не порозв'язувалося. Тоді він вп'ять не здужа справити, а вже й вечоріло. Василь пішов за ним помалу і нічого не розпитував, бо йому до всього було байдуже, тільки, знай, об Марусі й думав. От іде та йде за возом, бачить, чоловік у тім селі, де Маруся живе, та й повернув у вулицю. Василь зрадувався. От, дума, тут пробуду, то, може, що-небудь прочую про Марусю, як то вона, моя Галочка, поживає. Аж ось заїжджає чоловік на двір. Василь зирк, біжить його Маруся назустріч до чоловіка і кричить: «Де се ви, тату, були? Ми вже вас...» Та й замовкла, як уздріла свого лебедика, та й з радощів уже не зна, що й робити. Вернулась у хату, та аж труситься й не зна, що й казати. Наум сето він і був. Позносивши мішки в комору, розпрягши кобилою, поравши все з Василем, війшли у хату, посідали, поговорили. Василь вже не мовчав, то про се, то про те розпитував, про себе розказував, як живе, де служить. Звичайний був проти Насті, а на Марусю, що тут микалась то в кімнату, то в хату, то з хати у сіни, то з сіней вп'ять у хату, і не дивився зовсім, і буцім то й не він. І вона собі дарма, неначе його зроду вперше. Посидівши, Василь і наговорившись, став збиратись додому. Наумі каже: «Приходь, Василю, коли хоч до нас завтра обідати. Неділенька свята, і ще наговоримось». Василь сказав, що прийде, поклонився і пішов з хати. А Наум кликнув: «А де ти, Марусю? Проведи Василя від собаки за ворота». Марусі на руку ковінька, мерщій з хати, і ще Василь не вийшов із сіней, вона вже й біля нього, і щепились рученьками. Вона йому й каже: «Василечку, як би ще тебе не побачила хоч день, то б і вмерла».
Завтра, Масю, і я тобі розкажу, як страждав без тебе. Тепер зділай милость, прислухайся, що старі про мене казатимуть, чи будуть хвалити, чи корити, та й розкажеш мені, щоб я знав, як наше діло начинати. А ось що я зроблю, Василечку. Коли мої старі будуть тебе хвалити, то я пов'яжу на голову червону скіндячку і коси покладу. А коли ж, не дай Боже, що ні, то пов'яжу чорну стрічку без кіс. Ти тільки прийдеш, так на мене й дивись, то й знатимеш. Прощай же, мій лебедику, до завтрього. Увесь вечір Маруся хоч ложки, миски перемивала, мисники змивала, піч мазала, милася, та все так тихенько робила, що її чути не було вовсі. Боялась, бо вона, щоб через свій шелест не пропустити якого слова, що батько і мати казатимуть про Василя. А ті, знай, його хвалять. Настя те й діло розказує, який він звичайний, який собою красивий, а Наум хвалить, який то він розумний, неначе письменний. Я, каже, знаю його весь рід. Рід чесний, дядьки заможненькі, хоч він і сирота, та ба. І отцевський син не буде такий бравий козак, нічого казать. Маруся не пропустила ні жодного словечка і ще з вечора наготовила червону скіндячку, щоб завтра на голову положити і з веселістю, і з радістю лягла спати. Тільки того вже не можна вірно сказати, чи спала вона ту ніч хоч часинку. Уранці вирядилась щонайкраще, поплела коси у самі миленькі дрібушки і вінком на голову поклала, пов'язала, які були лучші скіндячки, а зверх усіх положила червону і квіточками заквітчалась. Чи шатнулась там, чи як, а вже й обідати у неї поспіло. Борщик з живою рибкою, бігала сама з вечора до сусіда рибалки та й випрохала. Каша пшоняна до олії, солона тараня з пшеничними галушечками та вареники з сім'яною макухою. Упоравшись, ще з батьком до церкви сходила. Тільки що вернулись з церкви, Маруся зирк у вікно, аж Василь уже і йде. Зараз вибігла, буцім боронити його від собаки, а більш за тим, щоб подивився, що на ній червона скиндячка. От вибігла та мерщій кричить: «Не бійсь, не бійсь!» А рукою поводить по лобові, неначе каже: «Не бійсь, ось бач, червона скиндячка». Ну, як там було, пообідали гарненько і наговорились. Після обід Наум ліг до Насті скатись та й заснув, а далі й Настя схилилась та й собі заснула. А молоді, знай собі, голубляться та милуються. Далі, як старі проснулися та й сиділи то в хаті, то під коморою у холодку, аж поки зовсім ввечері Василь пішов додому. Унадився ж наш Василь до старого Наума, що Божий день. То діло було до коваля, то до бондаря, то так до чоловіка приходив за ділом, та усякий раз і зайде до Наума. Коли застане, то з ним, а коли не застане, то з Настею посидить, поговорить. І так вони вже до нього привикли, що коли який день хоч трохи забариться, то вже вони й скучають. І той і кажуть: «Нема ж нашого Василя, не йде обідати». Бо усякий раз вони його заставляли у себе обідати. А Маруся себе не тямила від радощів. Василь прийде, то вона вже знайде містечко, де з ним во всім тихесенько переговорить і намилується. А коли і без нього, то тільки й чує, що старі його вихваляють. От дождались і Петра, розговіли. На самого полу Петра, так же перед вечором, вбігла Настя в хату, аж задихалась та й кричить: «Науме, Науме, либонь, старости йдуть». «До кого?» «Та до нас, от вже у дворі. Сідай швидше на лаву, а ти, Марусю, біжи хутко в кімнату та вбирайся». Маруся, як тільки почула про старостів, то що було у руках, усе попускала і не стямиться, що й робити. Тільки дивиться на матір, а очиці як жар, так і горять. А сама була рум'яна, а то почервоніла, як калина. От мати мерщій пхнула її в кімнату і стала її вбирати в нову плахту і усе, що треба по-дівчачі.
Затим ось стукнуло під двер'ю палицею тричі. Наум хутко достав нову свиту, новий пояс, одягається, підперізується, а сам труситься, неначе з переляку, і каже собі нищечком: «Господи милосердний, дай моїй дочці доброго чоловіка. Не за мої гріхи, а за її добрість пошли їй щастя». От вже стукнули її вдруге, теж тричі палицею. Наум, одягшись зовсім, і змів із скатерті, що на столі, і посунувши хліб, що завсегда лежить на столі, к покутю, а затим Настя засвітила свічечку перед богами, сів на лавку в кінці стола і дожидається. Аж ось стукнули під дверима і втретє, теж тричі. Тоді Наум перехрестився і каже до них: «Коли добрі люди та з добрим словом, то просимо до Господи. Насте, іди ж сідай і ти». От Настя, затим упоравши Марусю, вийшла і, перехрестившись тричі, сіла біля Наума. За Наумовим словом війшли в хату двоє старостів. Люди хороші, міщани, у синіх жупанах, аглицької каламайки, поясами попідперезувані, з паличками й у старшого старости хліб святий у руках. За ними ввійшов Василь. Крий, матір Божа, ні живий, ні мертвий, білий, як стіна. Пришедши в хату, старости помолились Богу святому і поклонились хазяїну й хазяйці. Зараз Наум, хоч і знав їх дуже добре, а тільки для закону, пита: «Що ви за люди й відкіля, і за чим вас Бог приніс?» Старший староста й каже: «Прежде усього подозвольте вам поклонитись і добрим словом прислужитись. Не познущайтесь вислухать нас, і коли буде теє, то ми й онеє. Коли ж наше слово буде не влад, то ми й підемо назад. А що ми люди чесні і без худої науки, то от вам хліб святий у руки». Наум, узявши хліб, поцілував і, положивши на стіл край свого хліба, каже: «Хліб святий приймаємо, а вас послухаємо. Сідайте, люди добрі. До чого ще дійдеться, а ви своїх ніг не турбуйте, може, й так здалека йшли. А з якого царства, з якого государства?» Старший староста й каже: «Ми є люди німецької, а йдемо з землі турецької. Ми собі ловці, удалії молодці. Раз дома у нашій землі випала пороша. Я й кажу товаришу: чого нам дивитись на таку шквирю, ходім скать усякого звірю». І пішли. Їздили, слідили і нічого не получили. Назустріч нам якраз їде на вороному коню оцей князь. А Василь устав та й кланяється, бо це про нього говорили. От після зустрічі він каже, говорить нам такі речі: «Ей, ви ловці, добрі молодці, услужіте мені службу, покажіте дружбу. Ось якраз попалась мені лисиця або куниця, а трохи чи не красна дівиця. Їсти, пити не жалаю, достати її жалаю. Поможіте, піймайте, чого душа захоче, усього від мене бажайте. 10 городів вам дам і скирту хліба». От ловцям-молодцям того і треба. Пішли ми по слідам, по усім городам. Пер слід пішов у Німеччину, а далі у Туреччину. Ходимо, шукаємо, а її не піймаємо. Усі царства, государства пройшли, а її не знайшли. От і кажемо князю: не тільки звіря в полі, що куниці, пошукаємо де-інде, знайдеться й красна дівиця. Так наш князь затявсь, при своїй думці зоставсь. Скільки, каже, говорить, по світу не їжджав, у яких царствах, государствах не бував, а такої куниці, ніби красної дівиці, не віддав. От ми усе по сліду йшли, та в село, як зоветься, не знаємо, прийшли. Тут вп'ять пала пороша, ми ловці молодці, давай ходить, давай слідить. Сьогодні рано устали і зараз на слід напали. Пішов наш звір та до вас у двір, із двора до хати. Тепер жалаємо його піймати. Певно, вже ваша куниця, у вас у хаті красна дівиця. Нашому слову кінець, а ви зробіте нашому ділу вінець. Віддайте нашому князю куницю, вашу красною дівицю. Чи віддасте, чи нехай підросте.
Поки староста се законне слово казав, Маруся в кімнаті все поклони била, щоб батько віддав її за Василя. А він, сидячи на лавці, скрізь двері дивиться на неї та й то здихне, то з нею переглянеться. Як же усе староста розказав, і прийшлося батькові одвітне слово казати, вона так і припала до дверей і слуха. От Наум, усе насупившись, слухав, помовчав, а далі й каже: «Не вмію я, до прикладу, усім ділі сказати. Спасибі вам за вашу працю. Ідете ви з дальної дороги, то, може, б випили по чарці». Маруся, як се почула, та вголос, Настя аж об поле руками вдарила та й крикнула: «Ох, мені лихо! А чому ж все так?» А Василь так об землю й кинувся, та аж приповз навколішках до Наумових ніг, та цілує їх, та гірко плаче і просить: «Будьте мені батеньком рідненьким, не гнушайтесь бідним сиротою, за що у мене душу віднімаєте? Не зможу я без Марусі жити, буду вам за батрака вічно служити, буду всякою вашу волю сполняти, що хотіть, те й робіть зо мною, дайте сиротиночці ще на світі прожити». Тут і Маруся, забувши, що їй гоже і що ні, вибігла теж собі і впала до ніг отцевських, і просить, і плаче, то кинуться до матері, і руки їй цілує, і приговорює: «Таточку, голубчику, соколику, лебедику, матінко моя ріднесенька, утінко моя, перепілочко, голубочко, не погубляйте свого дитяти, дайте мені, бідненький, ще на світі пожити. Не розлучайте мене з моїм Василечком, не держіть мене, як дочку, нехай я буду вам замість няньмочки, усяку роботу, що скажете, буду робити і не охну. Не давайте мені ніякої худобанки, буду сама на себе заробляти, буду вас доглядати і шанувати, аж поки жива. Хоч один годочок дайте мені з Василечком прожити, щоб і я знала, що то за радість на світі». Отак і Маруся, і Василь один перед одним усе просили своїх старих, та так жалібно, що старости обидва повставали і, знай, полами сльози утирають. Далі старший староста не втерпів і каже: «Ох, панове сватове, не слід мені, бувши в сьому важному чину, лишнє слово говорить. Моє діло таке. Сказав, що закон велить, та й жди отвіту. Що почуєш, з тим назад іди. Сказано, дать нам по чарці, так вже тут нічого доброго ждати». Одначе, видячи їх сльози і вбивство, якось то моторошно й нам не сказати чого-небудь. А що пак, Олексійовичу, ніде дітись, благослови діток, нехай Маруся нас пов'яже. Наум тільки покрутнув головою, обтер слізку рукавом та й вп'ять понурив голову й мовчить. Староста каже: «Може, стара мати сеє усе вередує?» «О, батечки мої, – зараз каже стара Настя, – чи я ж би не хотіла щастя своєму дитяті? Адже вона моя утроба, та де ж нам лучшого Василя скати? Він дитина розумна, покірна, усяк би нам позавидував. Та хіба ж я не жона своєму мужу, щоб не мала його слухати? У нас йде по-божому та по-старосвітськи. Він мені закон, а не я йому. І чому він не віддає, я не знаю. Він Василя завсегда любив. Кажи, бо, Науме, що це ти робиш?» Тут знову приступили і діти, плачучи, і стара Настя, голосячи, і старости, кланяючись, та, знай, просять Наума. Мовчав він, мовчав, тільки, знай, сльози ковта. Далі устав, здохнув жалібно, перехрестився перед Господом милосердним та й каже: «Одна в мене на світі радість, моя Марусенька. Що Божий день молюсь, щоб вона була щаслива. Та як же, молившись об однім, буду сам робити друге. Молившись об її щасті, сам буду її топити. Прощайте, панове сватове, коли хочете, то справді випийте по чарці, коли ж ні, то не здивуйте, дайте і мені покой, бо…» Ох, не хотілось було сього казати, та ви мене розжалобили, бо мені дуже жалко, що рішаюся Василя, та нігде дітись. Прощайте, люди добрі, ідіть собі, не здивуйте.
Тут вп'ять усі приступили до нього, що коли кажуть «любиш Василя», так чом не віддаєш за нього Марусі? Маруся ж так і повисла йому на шию і обмива його слізоньками, а Василь тож припав навколішки та гірко плаче, та знай просить. «Але чому не віддаю?» – сказав Наум, здохнувши. «Бо жаль свого рождення, не той час. При такому важному ділі, як є сватання, не можна усього говорити. Прийди, Василю, завтра та й сам без людей. Отут я тобі усе розкажу. Більше нічого й говорити, прощайте, от вам і хліб святий». Чи хотіли, чи не хотіли старости, узявши хліб назад, пішли з хати з Василем. Або так сказати, що повели його, бо він сам не зостався Наум із своєю сім'єю, сів собі і сумує. Маруся аж звалилася напіл від сліз, і Настя, плачучи, сиділа над нею й дивувалася, що це старому сталося, що разом загудив Василя. Об вечері ніхто й не думав, нікому було поратись, і ніхто не хотів нічого їсти. От сидів Наум, сидів, думав та думав, а далі обізвався. «Годі плакати, Марусю, устань та слухай, чого я питатиму». Не той був Наум батько, щоб його мусила Маруся не послухати. Чи здужала, чи не здужала, а коли батько каже без жартів та трохи чи й не сердитий, то треба устати. Устала і втерла слізоньки, і жде, що він їй скаже. «Ти, бачу, Василя знала ще перш, чим я його привів». «Знала, паноченьку, і затрусила, як осиковий листочок, і опустила свої довгі вії на очі, щоб не бачив батько, як їй стало стидно». «Як же се було?» – спитав він різно. Тут Маруся, хоч і запинаючись, а розказала йому усе, як побачила його уперш на весіллі, як їй стало його жалко, як він цятався горішками, як вона його соромилась, і усе розказала, як і на базарі дочі зійшлися, як з базару верталися, що говорили, і нігде було правди діти, як і цілувалися. «Ну, що дальш? А почин хороший», – каже Наум, а самі видно, як на ножах сидить. От Маруся, сплакнувши, веселіше було стала розказувати, як змовилася з ним зійтися у бір на озера, і як зійшлися, і як... «Годі!» – закричав не своїм голосом серця Наум. «То вже розказуй матері, що не вміла тебе берегти і від худа відводити». А сам, схопивши шапку, хотів було втікати на двір, так Маруся так і вчепилася йому на шию і каже: «Ні, таточку, ні, мій сизий голубчику, не погубила себе твоя дочка і не погубить. Матіночко моя ріднесенька, лучше мені усяку муку прийняти, на смерть піду, а не принесу тобі ніякого безчестя ні для якого пана, ні для якого однорала. Я пам'ятаю ваші молитви, я знаю, що я ваша дочка, та чи можна, щоб я на свою погибель йшла? А ось як у нас було». Тут вона й розказала, що собі з Василем говорили, і як у них там було, і як вона запретила Василеві ходити до себе і для чого. Розказала й те, як скучала і журилась без нього. Усе розказала до посліднього часу, як що було. Наум ще таки спитався: «Гляди лишень, чи все сьому правда і чи не потаїла ти чого?» «Усю правду вам сказала, і що нічого не потаїла, так коли велиш, тату, щоб побожилась, то як хоч, так і побожусь». «Гріх великий, – каже Наум, – божитись, а ще пуще, як напрасно. Я ж тобі і без божби вірю. Тепер слухай мене, Марусю. Не раз тобі казав, що дівкою тобі зоставатись не можна, треба заміж йти. Приказував тобі, що тільки кого полюбиш, зараз мені скажи прямо, а я, побачивши, що воно таке є, так би і діло кінчав. Коли б мені не годився, то я б тобі сказав: не треба, не знай його. А коли ж би годився, то б йому поперед усього сказав би, що і ти знала б.
присилай, козаче, за рушниками. За тим, що поки до сватання, так щоб не було у вас ніякого женихання, бо воно до добра не доводить. Щастя і твоє, і наше з Настею, що Василь такий чесний і богобоязний, а другий не щулася, я би нав'язав тобі камінь на шию, що й повік би його не зняла, хіба б з мосту та у воду. Якби я знав з самого першого об Василеві, я б тобі сказав, за чим не віддам за нього, і ти б так не пристала до нього, і тобі легше було б його забувати. А тепер як хоч, так і терпи, бо не віддам. Тут Маруся, як розказала перед своїми усю правду, то й стало їй на душі веселіше і на серці полегшало. Почала знову просити батька, щоб таки віддав за Василя, а що вона хоч вік у дівках сидітиме, ні за кого не піде опріч його. «Говори, – каже Наум, – а знаєш ти, голово, що батько лучше бачить твоє щастя, чим ти. Ти молода, дурна. Лягай же, дівко, спати. Завтра будеш старіша, чим сьогодні, а від того умніша». Перехрестив її та й пішов собі від неї. Ні світ, ні зоря, а вже Василь у Наума. То сяк, то так прибули до обід. І, варивши обід, і подавши на стіл, Маруся заливалася слізоньками, відгадувавши, певно, що востаннє бачить свого Василечка. Та правду сказати, так і усі невеселі сиділи, а за обідом до страви ніхто й не приймався. От як позбирали стола, Наум і каже жінці й дочці: «Ідіть собі або в кімнату, або під комору, на простор шити, а нам тут з Василем не мішайте». От як повиходили вони, Наум і каже: «Василю, сядь лишень біля мене та слухай, не перебиваючи, що я тобі скажу. Не по моїй правді, бо у мене опріч гріхів нема нічого, а за отцевські й материнські молитви наградив мене Бог милосердний жінкою доброю, роботящою, покірною і несварливою. Батьківщини ми з нею не розтратили, а потроху Бог благословляє, усе добавляємо. Велика милость Божа. Утро і вечір дякую за наше неоставлення, а що найбільша милость Божа є до нас, грішних, у тім, що наградив нас дочкою. Та ще якою? Це не чоловік, це янгол святий». «Ох, правда, дядечку», – перебив йому Василь, а він його зараз зупинив і каже: «Цидь бо, Василю, мовчи та слухай і не перебивай мене. Се ти, бачивши її очі або щоки, і що вона во всім собою красивенька, та й хвалиш її. А я не про її тіло, а кажу про її душу. Яка то вона тихая, слухняная. Бога Небесного зна і любить, і боїться прогнівить його. Нас шанує і бережеться якомога, щоб ні в чим нас не прогнівити. Жалослива не то, що до чоловіка, та ж до манісінької комашечки. Худа ніякого і по духу не знає і боїться самої думки об нім. Яка сама добра й незлобна, так і про усіх дума усякому повірить. І Бог її сохранив, що вона тебе, а не кого ледачого полюбила. А з другим би пропала на віки вічні. Та й ти її сердешну збив було з пантелику, знає усе. Ох, гріх так робити». «Дядько», – обізвався було Василь, – «мовчи, племіннику, ти розкажеш опісля. Такую то дитину нам Бог милосердний дав, що хоч я і батько її, а не можу проти правди казати. Що ж ми називаємося за родителі, щоб не думати об щасті свого дитяти? Я й кажу, коли б же і сяка, і така, ну так би й бить. А за її добрість, за її смирноту, покірність треба їй такого мужика, щоб їй був як отець, щоб він її кохав, жалував, бо не дай Бог, коли й трапилось якеє худо, чи ділом, чи думкою, так він би її відводив, вчив би її на усе добре, не давав би її кому зря зобижати. А покірну та смирну, як вона, хто захоче, той зобидить. Чим нас Бог благословив у сім світі, чи худобинкою, чи скотинкою, усе тут би зосталося зятеві за тим, що я хочу зятя, коли Бог благословить, узять до себе вприйме.
Так це вже не чиє, а моє діло глядіти дуже пильно, щоб він був хазяїн добрий, щоб хоч би вже не розтратив і не розтеряв, що від нас прийме, і щоб її не довів до ніякої нужди. А коли Бог благословить діточками, так щоб і їх до пуття через науку довести і дещо і їм зоставить. Тепер кажи мені, Василю, неправду я кажу? Правду, панотче, святу правду ви говорите. Коли б ваша милость, щоб мене наградили Марусею, я б усе те сповнив, що ви тепер розказуєте. Не можна, Василю. Не будеш ти їй таким мужем і хазяїном, як хочеш, бо це не від тебе. Коли ж я знаю, що сьому не можна бути, і бачу свою Марусю, що зовсім розум погубила, полюбивши тебе, вона тепер рада за тобою хоч на край світу. І ще то Господь її не зовсім покинув, а то, думаю, крий, Мати Божа. Аж скрикнув Наум і перехрестився. От посьому то прошу тебе ласкою і приказую, як отець мого дитяти, покинь її, забудь, не ходи до нас і не знай її, хоч би вона тобі де і повстрічалась. Не погубляй її і душі її, та й нас не пхай живих у яму, прошу тебе обсім. Сказав і гірко заплакав. Дай нам спокійно віку дожити, і не доведи нас відвічати за неї на тім світі. Та чом же ви, Наум Семенович, думаєте, що я не буду добрим їй мужем і хорошим хазяїном? Ти ж мені розказував про себе. Ти сирота. У дядьків твоїх по 2, по 3 сини, і ти з ними в одній сказці. Сказка ваша дев'ятидушна, дядькові хлопці малі. А як прийде набор, то, певно, тобі лоб забриють, бо ти сирота, за тебе нікому заступитись. І дядьки скажуть, ми тебе поїли, зодягали й до розуму довели, служиш за нашу чергу. А що тоді з Марусею? Ні жінка, ні удова. Звісно, як солдаток шанують. Як саму послідню поплюгу, і ніхто не вірить, що була солдатка та й чесна. Та й троха чи й не так. Де їй за полками таскатись? А молоде, дурне попадеться ледачим людям, наведуть йому все злеє. Худобу розтаскають, повіднімають, хто її защитить. Діточки без доглядання, у бідності, у нищеті, без науки, без усього помруть, або, не дай Боже, бездільниками стануть. А вона за тим і старіється, немощі одоліють, бідність, калічество, тільки що в шпиталь до старців. Сказав все та й заплакав, як мала дитина. Не приведи, Господи, й ворогу нашому такої судьби. Так-то, Василю, якби я тебе не любив, а скажу по правді. Так я тебе полюбив, так мені тебе жалко, як рідного сина. А не хочу загубити своєї дочки і такої, як наша Маруся. Тепер сам здоров бачиш, по чому не можу тебе зятем прийняти. Довго Василь думав, похиливши голову, а далі аж повеселів та й каже, а як я найму за себе найомщика? Найомщика, подумав Наум, а далі й каже, а з чого ж ти наймеш, коли тільки получаєш від хазяїна 80 рублів у год, а батькової копійчини нема? Дядьки поможуть. Не потурай на те, Василю. Поможуть, та не тобі, а собі. До чого дійдеться, тобі за те лоб забриють, а найомщик опісля піде за дядькових хлопців. Рад би і я тобі помогти, так усе не те. Як знатимуть, що в тебе жінка багата, то так тягнутимуть, що тільки держись, і усе до кінця доведуть, усе зоставлятимуть, щоб було за що вчепитись. Коли б ти сам своєю копійкою здужав найняти, так би так. Василю, от тобі образ Царя Небесного і його Матері Пречистої і Миколая Святого. Принеси бумагу, що найомщик прийнят за самого тебе і за твої гроші, от тобі зараз обома руками віддам Марусю. Як ударить Василь, вислухавши усе руками об груди, як припаде на стіл, як заплаче, а далі сказавши, усьому кінець.
кинувся на шию, обняв Наума кріпко і каже: «Прощай, мій. Коли ж тобі хоч трохи жаль бідного Василя, будь ласкавий, будь жалісливий, поклич сюди Марусю, нехай я при тобі попрощаюсь з нею». «Добре, Василю», – каже Наум, – «та глядиш, попрощайся. Чи розумієш? Усе знаю і все зроблю, як мені кажете». От війшла Маруся, а за нею й Настя. Василь, узявши Марусю за руку, і каже: «Марусенько, правду, велику правду сказав мені твій батько. Треба нам розлучитись». «І навіки?» – через силу спитала Маруся. «Побачимось. І будеш ти моєю, коли не на сім світі, так на тім. Прощай, моя ма». І не договорив, як вона зомліла і покотилась йому на руки. Він її пригорнув до серця кріпко, поцілував, віддав її нечувственну батькові на руки, поцілував руку йому і Насті, і пішов швидко неоглядно. Не будемо розказувати, як кріпко і як довго Маруся за ним журилася. Ледве-ледве сердешна з журби не вмерла. Скільки вже батько з матір'ю не розважали, усе нічого. А тим іще пуще, що не знала вона, за чим і куди Василь їй дівався, чи надовго він скрився, чи вернеться і коли ще то буде. Питалася не раз і батька, що ж, не знаю та й не знаю. Бо й справді він не знав, з якою думкою і куди він скрився. Що божий день перебере горішки, що ще на весіллі, як побачились уперше, так він їй дав. Перебере, перецілує та вп'ять до серця й положить. Або коли гулящим днем піде у бір на озера, де з ним раз гуляла, там посидить, поплаче і з тим і додому вернеться. Мати не дуже її заставляла поратись і робити, так сама бралась за все. Мені, каже, не так, серденьку, тяжко, якщо я що-небудь роблю. І з подругами ніколи не грала, і вже овсі до них і не виходила. Одробилися у полі, стали від Семена з вечора сидіти, Маруся прийнялася прясти. А з покрови у досвіта встає, пряде, шиє, поряється і все журиться, і частенько, як забереться куди-небудь сама собі, то плаче, плаче, так що й Господи. Бо об Василеві ні чутки, ні вісточки, як у воду впав. От і Пилипівка, от і Ганино зачатіє. Зачали парубки засилати старостів до дівчат. Знай, люди швандюють по вулицям з паличками у руках. То, гляди, ідуть двоє поперев'язані рушниками, бодряться, вихваляються. От там і там таку-то за такого-то просватали. А інші свинячою стежкою попід плотами мовчки собі йдуть і під плечем замість хліба святого несуть гарбуз. Еге. Нігде дітись, як заробили, так і відвічать. Не одні старости заходили й до старого Дрота сватати Марусю. Так що ж? Таточку мій ріднесенький, я їм, каже, піднесу по чарці. Старий було гримне на неї: чи ти дурна та божевільна, чом ти не йдеш? Люди хороші, чесного роду, парень бойкий, чи тобі Поповича, чи купця треба? Василя, а коли не Василя, то й нікого, каже було Маруся. Мати її у сльози, а батько було аж розсердиться та й крикне: та де того Василя озьмемо? Тепер ти людей цураєшся, а там стануть і тебе люди цуратись, і досидишся до сідої коси. Дарма, таточку, без Василя не страшна мені й домовина, не то сідая коса. Здвигне тільки плечима Наум, подума: нехай ще до того году, та й замовчить. І йому жалко було, що про Василя не було ніякої чутки, бо він його дуже любив і все надіявся, що він з собою щонебудь до пуття зробить. От і м'ясниці пройшли, і усюди пішла слава, що Дротівна Маруся і горда, і пишна. За тутешніх парубків не хоче, а жде собі панича із-за моря. Вона про сю славу знала, сміялась і каже було: дарма, я підожду.
Парубкам же, хоч і кріпко досадно було, що така красива і багата дівка у лад не дається, та нічого було робити, силою не озьмеш. Пройшов і піст, відговілись, і, слава тобі, Господи, дождались Воскресенія. Маруся у Великодню суботу сама учинила паску, положила туди яєчок, імбирю, бібків, шапрану, і спеклася паска і висока, і жовта, і ще у печі зарум'янилась. Полагодила все, що треба, а на самий Великдень уранці з батраками понесла до церкви на посвященіє паску, баранця печеного, порося, ковбасу, крашанок з десяток, сала й грудку солі, і, розіславши на цвинтарі у ряду з другими хустку, розложила усе гарненько, як її мати навчила, бо Настя після недуги не пішла з двора. Наум же став у церкві Божій і молиться. Коли Наум приходив до церкви молитись, то вже справді молився, а не ловив вітрів. Не розглядав і сюди, і туди, а стояв, як треба, неначе перед самим Господом, Царем Небесним, і тільки слухав, що читають і співають. А сьогодні, в такий великий праздник, він ще більш молився, і на серці так йому було весело, як і усякому богобоязному, кого приведе Бог дождатись Великодня. От як він стоїть і молиться, служба Божия співається, вийшов наперед церкви читати апостола. І хто ж? Василь! Наум дивиться і сам собі не вірить, чи це він, чи не він. Розглядів хорошенько, аж зовсім він. Та він же овсі не письменний. А як же він буде читати? Може, навмання без книжки? Може, витвердив на пам'ять? Побачим. От Василь вже й Павла чтєніє сказав та й почав. Та що за голос важний? Чистий, голосний підбасок та понятний. От Наум і дума. Бачив я сліпорожденного, що читав псалтир, так це ж без книжки. А Василь так у книжку дивиться. Хіба чи не хваста? Може, на пам'ять від дяка перейняв, та буцім той письменний. Так, отже, за титлу було зачепився, та й розібрав потроху, от і дочитав без помилки, от і алілую по закладам знайшов. Ні, якби не письменний, то не зобів би апостола, та ще й на самий Великдень прочитати. Прислухається Наум, Василь співа. Як же почав херовимську, та таку, що й сам дяк не зумів у ладу зяти, а Василь без заминки та на всі голоси і покрива, і переводи виводить, сам і кінча, сам вп'ять і почина. Тоді вже Наум зовсім положився, що Василь став письменним. Та коли ж він справився і де пробував? Нехай, дума собі, опісля знатиму. Як вийшов панотець з охрести Пасху свяченою почитувати, і народ рушив з церкви, Наум зупинив Василя та зараз і каже: «Христос воскресе!» От, похристосувавшись з ним, як довг велить, і каже йому Наум: «Чи ще ти нас, Василю, не забув? Нехай мене Бог забуде, коли. Добре ж, добре, сину, тепер не до того. Приходь до нас розговітись, а хоч і пообідаєш, коли не підеш додому. Ви мені і дом, ви і родителі. Добре ж, добре, приходь же, не забудь, я ждатиму». Сказавши сеє, Наум поспішав додому і дорогою собі дума: «Не дуже ж я добре зробив, що не розпитавши Василя, що він і що з ним, та й покликав його до себе. Може, він вже об Марусі й не дума, а може, вже й жонат, а я тільки потурбую Марусю і знову розважу її тоску. Та хоч би й не те, так, може, ще він і не відкупився від некрощини, так що тоді робити? Та вже ж побачу. Дасть Бог розговітись, а там буду поправляти, що напортив з радощів, що побачив нежданного Василя та ще й письменного. Відкіля йому Бог таку благодать послав. Правда, дитина розумна, йому б тільки дяком бути».
З такою думкою прийшов додому і не каже жінці нічого, що кого він побачив. Прийшла й Маруся і принесла усе свячене і байдуже, бо вона, як не стояла у церкві, а при Пасках, то й не бачила Василя. Розстановила усе на столі, як треба, і налагодила та й дивується з матір'ю, що батько не сіда розговлятись, а ходить собі по хаті та дума. Аж ось двері рип, і Василь у хату. Маруся так і не стямилась і крикнула не своїм голосом: «Ох, мій Василечку!» та й стала, як укопана. Стара Настя тож зрадувалась, неначе Бог зна чому, і кинулась до Василя і похристосувалась. От Наум бачить, що Василь з Марусею стоять і тільки поглядають. Він на неї, а вона на нього, неначе зроду вперше бачаться. От і каже їм: «Чом же ви не христосуєтесь?» А Василій каже: «Не смію, панотче». «Чом не сміте?» – каже Наум. «Закон повеліва христосуватися зо всяким і хоч безсмертельним урагом. Похристосуйтесь же по закону утричі, та нехай вас Бог боронить від усякої поганої думки. Тяжкий гріх у такому святому ділі думати лукаве». От і похристосувались гарненько. Маруся кинулась до нього з розпросами: «Де се ти, Василечку, був?» «Знай, бо урем'я», – перебив її Наум. «Одно що-небудь, або розговлятися, або говорити. Бог дав праздник і Пасху свячену. Дякуючи Бога милосердного, треба розрішати без усяких хлопіт і з веселою душею. А говорити будемо опісля. Сідайте лишень». Господи, благослови. Стара Настя сіла за столом на лаві, а Маруся біля неї з краю, щоб ближче поратись. Василь сів на ослоні, старий на покуті, а батраки конці столу. От, перехрестившись, Наум і прочитавши тричі «Христос воскрес з мертвих», зараз відрізав паски свяченої і положив перед усяким по куску. Покуштувавши її бережно, щоб крихот не розсипати під стіл, усяк перехрестившись, і сказав: «Спасибі Богу милосердному, дай Боже й на той год діждати». Тут вже прийнялися за печене, поїли баранця, поросятини, а кісточок під стіл не кидали, а клали на стіл, щоб опісля покидати у піч. Далі їли ковбасу, сала кусочками нарізали, і крашенок облупили і порізали на тарілоці. Оце і скінчивши, Маруся все прибрала із стола, тож бережно змела і усі крихти, кісточки й лушпиння з яєць повкидала у піч, та тоді вже стала подавати страву. Старий Наум випив чарку горілки перед обідом, а Василь не став, бо, каже, ще не починав її пити. От і подали борщ, а далі яловичину, покришили на дерев'яній тарілоці, посолили та й їли. Вже, звісно, що не по-панськи, бо виделок не водиться, пальцями. Опісля подали юшку з хляками, печене було, баранина, а там молошна каша, та й годі, більше нічого. Маруся чи їла, що чи не їла, їй лучше усяких розговін, опріч пражника святого, те, що Василь вернувся і жив, і здоров. Захилившись за матір, щоб батько не бачив, як ясочка дивилась на свого Василечка, а сама будто ложкою достає з миски, аби б то неначе й вона їсть. Куди їй вже їсти? В неї одно на думці, як і у Василя. Так той вже через силу їв, бо біля Наума сидів, і не можна було йому злукавнувати, щоб хорошенько подивитись на свою Марусю. Пообідавши і подякувавши Богу і батькові з матір'ю, як поприбирала усе Маруся, от Наум і каже: «А в нас новий дяк сьогодні апостола читав». Настя зараз і питається: «А хто такий і відкіля?» «А ось де він, пан Василь», – сказав Наум та й всміхнувся. «Хіба ж Василь письменний, щоб йому апостола читати?» – спитала Настя. А Маруся так уха й насторожчила, щоб чути усе, що будуть говорити. Був неписьменний, а тепер Бог йому розум послав, а як і що, я й сам не знаю.
Розкажи мені, зділай милость, Василю, як се тобі світ відкрився? Се мені навдивовижу. Ще й году нема, як ти пішов від нас, а навчився письма і співати вмієш, як і сам дяк. Де ти побував? Я, дядьку, не був дуже далеко, став розказувати Василь. От як ви мені відкрили світ і розтолкували мені, що й я буду пропащий і чужий вік заїм, коли не знайду за себе найомщика, то думав і трохи з ума не зійшов. Правду ви казали, що за гроші 80 рублів, що я від хазяїна брав. Тільки що на одежу? Що ж тут мені було робити? Як то Бог послав на думку? Піди до купців, у них хороший заробіток. Прийшов я до Залізняка, він мене трохи знав, розказав йому все своє лихо. Він, подумавши, прийняв мене за 50 рублів на год з тим, що коли буду у своїм ділі справний, то він мені й більш прибавить, і все буде прибавляти, бачивши моє старання. Я зрадувався, почувши, що більш нічого не треба, щоб гроші заробити, як тільки бути чесним і своє діло, не лінуючись, справляти. З товаришами, хоч усе й москалі були, зараз поладнав. Тільки бачу, що вони усі письменні, і хто більш чого зна, більш получа жалування. От як сів, і правду вам, дядюшка, скажу, що ніч і день вчився, і Бог мені дарування послав. І те таки правду сказать, що нашого братчика куди ні підкни, хоч у науку, хоч у яке ремество, то з нього путь буде. Не пропащі за нього гроші. От то я від Спасівки та до Різдва вивчивсь читати і церковне, і гражданське, писати потроху вмію, цихвіру знаю, і на щотах хоч 1010 пудів у роздріб на хунти, не помиляючись, положу. Хурщиків розчитаю і хазяйського добра гляжу, як ока, щоб і копійка нігде даром не дівалась. Товариші, знаєте, охотники на криласі співати замість співчеської. От і мене, як побачили, що голос є, то й привчили трохи. Поки себе не поставив на путь, не йшов до вас, дядюшка. І як не тяжко мені було, не бачивши Марусі та пам'ятаючи ваше слово, сам себе морив і не ходив сюди. І то ж таки, що хазяїн, знавши мою чесність, посилав мене не за великими ділами по маленьких ярмарках, а після хрещенії посилав уже і дальш, і я тільки що перед праздником оце привіз йому немалу суму грошей. Як же він мене потішив добрим словом і розвів мою тугу, то я вже, певно, й прийшов до вас на праздник. А щоб ви увірилися, що я не зледащів, от і став на криласі співати, і апостола прочитав. Наум, вислухавши його, не стерпів та аж поцілував його у голову і дума. Що за примила дитина! Недаром його люблю. Такий не пропаде. Далі й пита. Скільки ж ти жалування получаєш тепер? Жалування не щот, каже Василь, аби б стало на одежу. А те важніш усього, що хазяїн, знавши мою нужду, чого я боюся і через що ви не віддаєте за мене Марусі, сам хлопоче об мені. Тепер поселе мене з хурою у Одесу, а відтіля піду у Москву і на заводи, і тільки вернусь сюди і к пречистій, а він мені сискає найомщика, каже, хоч 500 рублів потеряю, у восени, як скажуть набор, сам і віддасть, а гроші, каже, будеш отслужовувати. Нехай тобі Бог помага, сказав Наум, а далі, подумавши, й каже, чого ж більше думати? Присилаю вівторок, післязавтра, людей, бери рушники. І тобі веселіше буде в дорозі, і Маруся тут світом не нудитиме. Тепер нічого боятись. Це вже певно, що ти найомщика поставиш. Дасть Бог, вернешся в восени й весілля. Не можна й розказати, як зрадощили і Василь, і Маруся. Зараз кинулися аж до ніг батькових і цілують їх, і руки йому цілують, і самі обнімуться, і знов до нього кинуться, і дякують йому то матері, то вп'ять до нього, і не тямлять себе, і що робити не знають. Довго дивився на них Наум,
та все нишком сміється да дума. То діти. Далі й каже: годі ж, годі, пустіте ж мене, ми ляжемо з старою спати, бо я усю ніч стояв на одіянні, аж поки Христа дочитались. А ви хочете, дома сідайте або гуляти йдіте до колисок. Та тільки самі не качайтесь, бо гріх для такого празника з сею пустотою возитись. Як вже той день у Василя та в Марусі було, нам нужди мало, бо, звісно, чи ходили, чи сиділи, а усе об однім говорили. Як один без одного скучав, коли, що і як думав. Як ні думано, ні гадано вони побачились. Яка ще радость буде, як уже посватаються. От таке усе говорили та голубили. Отже, і вівторок настав. І к вечору стали дожидати старостів. Прибрали хату, засвітили свічечку перед богами. Старі нарядилися, як довг велить, а що Маруся прибралася, так вже й нічого й казати. От постукали і раз, і вдруге, і втретє, і ввійшли старости, і подали хліб, і говорили старости законні речі про куницю, як і поперед цього було. Зараз Наум, а раденький же такий, і каже, буцімто з серцем: «Та що це за напасть така, жінко? Що будемо робити?» «Дочко, а ходи-ке сюди на пораду». Маруся, вийшовши із кімнати, засоромилась. Господи, почервоніла, що твій мак. І, не поклонившись, зараз стала біля печі та й колупає її пальцем. От Наум і каже: «Бачите, ловці молодці, що ви наробили? Мене з жінкою смутили, дочку пристидили, що скоро піт зовсім повалить, мабуть, дума тут більш не жити. Гай-гай. Так ось що ми зробимо. Хліб святий приймаємо, доброго слова не цураємося, а щоб ви нас не порочили, що ми попереджуємо куниці на красній дівиці, так ми вас пов'яжемо, і тоді усе добре вам скажемо. Дочко, прийшла й наша черга до прикладу казати, годі лише піч колупати, а чи нема чим сих ловців-молодців пов'язати?» І ще не час було Марусі послухати: «Знай, колупа». От вже й мати й каже: «Чи чуєш, Марусю, що батько каже? Іди ж, та давай чим людей пов'язати. Або, може, нічого не придбала, та з сорому піч колупаєш? Не вміла матері слухати, не вчилася прясти, не зробила рушників, так в'яжи хоч валом, хоч і той ще є». Пішла Маруся у кімнату і винесла на дерев'яній тарілоці 2 рушника довгих та мудро вишитих, хрест-нахрест покладених, і положила на хлібові святому, а сама стала перед образом та й вдарила 3 поклони. Далі отцю тричі поклонилася у ноги і поцілувала руку ненці так же. І, узявши рушники, піднесла на тарілоці перше старшому старості, а там і другому. Вони, уставши, поклонилися, узяли рушники та й кажуть: «Спасибі батькові й матері, що своє дитя рано будили і доброму ділу навчили. Спасибі й дівоці, що рано уставала, тонко пряла і хорошенькі рушнички придбала». Пов'язавши собі один одному рушники, от староста й каже: «Робіть же діло з кінцем, розвідайте з князем-молодцем. Ми приведені не стак винуваті, в'яжіте приводця, щоб не втік з хати». От мати й каже: «Ану, доню, ти ж мені казала, що на те по п'ятінкам заробляла, щоб шовкову хустку придбати та нею пеню зав'язати. Тепер на тебе пеня напала, що не усіх пов'язала?» Винесла Маруся замість хустки шовковий платок, красний та хороший, як сама. Наум її каже: «Сьому, дочко, сама чіпляй, за пояс хустку затикай, та до себе притягай, та слухай його та шануй, а тепер його і поцілуй». От вони й поцілувались, а Василій викинув Марусі на тарілку цілкового. Після сього староста звелів посватаним, щоб кланялись перш батькові у ноги тричі,
А як поклонились утретє та й лежать, а батько їм і каже: «Гляди ж, зятю, жінку свою бий і уранці, і ввечері, і встаючи, і лягаючи, і за діло, і без діла, а сварись з нею повсякчас. Не справляй їй ні плаття, ні одежі, дома не сиди, таскайся по шинках та по чужим жінкам, то з жінкою в парці з діточками якраз підете у старці. А ти, дочко, мужичку не спускай, ні у чим йому не поважай. Коли дурний буде, то поїде у поле до хліба, а ти йди в шинок, пропивай останній шматок. Пий, гуляй, а він нехай голодує. Та і в печі ніколи не клопочи, нехай павутинням застелиться піч, от вам і вся річ. Ви не маленькі вже, самі розум маєте, і що я вам кажу, і як вам жити, знаєте». А староста й крикнув: «За таку навуку цілуйте, діти, батька в руку». Поцілувавши, покланялись матері теж тричі. Мати не казала їм нічого, їй закон велить, благословляючи діточок, тільки плакати. Далі староста сів і каже тричі: «Христос воскрес!» А старі йому в отвіт теж тричі: «Воістину воскрес!» Старости кажуть: «Панове сватове!» А свати кажуть: «А ми раді слухати». Старости кажуть: «Що ви жадали, то ми зділали, а за сії речі дайте нам горілки гречі». А старі кажуть: «Просимо милості на хліб, на сіль і на сватання». Після сього сватаних і посадили, як звичайно, на покуть, на посад. Батько сів біля зятя, а мати, звісно, поралась сама і страву на стіл подавала, бо вже Марусі не годилося з посаду уставати. Старости сіли на ослоні біля столу. Поки мати страву носила, батько став частувати старостів. Перший староста покуштував, покрутив головою, поцмокав та й каже: «Що це, сватушка-паннушка, за напитки? Скільки ми по світу не їжджали, а таких напитків і не чували, і не видали, і не коштували. Це ми таке для любезних сватів з-за моря придбали», – каже Наум і просить. «Ось, ну теж усю покушайте. Зверху хороша, а на споді самий гарний смак». Випив староста, зморщився, закректав та й каже: «Від цього разу почервонієш, як мак. Глядіте лишень, сватушка-паннушка, чи не напоїли ви нас таким, що, може, і на стіни поліземо?» «Та що се ви на нас спинею?» – казав Наум. «Тут таке, що мудре само по собі, а те щось ось що. Ішла баба від ляхів та несла здоров'я 7 міхів. Так ми у неї купили, 7 золотих заплатили, та в напиток пустили». А староста й каже: «Ну, що мудре, то вже справді мудре. Ану, товаришу, попробуй і ти та й скажи, чи пили ми таке у Туреччині або хоч і в Німеччині, та й в Росії не пивали сієї». Випив і другий староста, теж прицмокуючи, і теж примовляв, похваляючи. Проговоривши всі законні речі, стали частуватись попросту з своїми вигадками, а далі тільки що стали вечеряти, і обізвались дівчата, що Маруся ще завидна просила до себе на сватання, і співали, уходячи у хату, сюю пісеньку. «Та ти, душечка наша Мар'єчко, обмітайте двори, застеляйте столи, кладіте ложечки, срібні блюдечки, золоті мисочки, от ідуть дружечки». От як переспівали, та й поклонились низенько, та й кажуть: «Дай Боже вам вечір добрий, помагай біг на усе добре». Стара Настя така вже радісінька, що Бог привів дождати одну донечку, просватати за хорошого чоловіка, та ще її люб'язного. Землі під собою не чує, порається хутко, і де та сила взялася, аж біга від стола до печі, і страву сама носить, і порядок дає. Кинулась зараз до дружечок і каже: «Спасибі, просимо на хліб, на сіль і на сватання». Та й усадила їх по чину від Марусі скрізь по лаві та й каже: «Сідайте, дружечки мої голубочки, та без сорому брусуйте, а ти, старосто, їм батуй».
Так дівчатам вже не до їжі. Одно те, що стидно при людях їсти, щоб не сказали люди: ото голодна, мабуть, дома нічого їсти, так біга по чужим людям та поживляється. Он, бач, як запихається. А друге й те, що треба своє діло справляти, та не бравшись за ложечки і заспівали. Ой, чому, усім новім дому так рано засвічено. Мар'ячка встала, косу чесала, батенька пораджала. Порадь мене, мій батеньку, кого в дружечки брати. Бери, доненько, собі рівненьку, щоб не було гнівненько. Садови, доненько, і вище, і нижче, а свою родиноньку ближче. Як же побачили, що стара Настя від такої жалібної пісні, покинувши поратись, стала тяжко плакати, так вони стали співати інших. Де ж був селезень, де ж була утінка, селезень на ставку, утінка на плавку. А тепер же вони на однім плавку, та їдять же вони дрібную рязку, ой, п'ють же вони холодною воду. Де ж був Василько, де ж була Мар'ячка, Василько у батенька, Мар'ячка у свого. А тепер же вони у водній світлонці, ой, п'ють же вони зелене вино. Та їдять же вони дрібні калачі, у меду макаючи, маком обсипаючи. Та в неділеньку рано чогось то та море грало, там Мар'ячка та потопала, к собі батенька бажала, а батенько та на бережку є човник і веселечко, потопай моє сердечко. Та в неділеньку рано чогось то та море грало, там Мар'ячка та потопала, к собі матінку бажала, а матінка та на мережечку є човник і веселечко, потопай моє сердечко. Та в неділеньку рано чогось то та море грало, там Мар'ячка та потопала, к собі Василька бажала, а Василько та на бережечку є човничок і є веселечко, не потопай моє сердечко. Далі дівчата, бачачи, що просватані собі сидять і опрід себе нікого не бачать і нічого, що біля них робиться, не чують, захотіли їх зачепити й повеселити, та й заспівали. Та в саду соловейко не щебетав, тим Василь Марусі не цілував. Як же соловейко защебетав, Василько Марусю поцілував. Тут усі зареготались на всю хату, і на ум напавсь, щоб таки діти поцілувались, а їм те й на руку ковінька. Далі дівчата, буцімто жартуючи, і заспівали. Та ти, душечко, наша Мар'ячко, ламліти роженьку, стеліть дороженьку, щоб м'яко ступати, на двір танцювати, з скрипками, з цимбалами, з хорошими боярами. Як же вслухався усе Наум, та як розходивсь, притьмом давай музику та й давай, нігде дітись. Побігла моторніша із усіх, от таки домаха Третьяківна, до скрипника та й покликала його. Батечки, піднялися танці та скоки, так що ну. Набігла повна хата людей, як почули, що старий дрот та просватав свою дочку. То ще мало що у хаті, а то й около вікон було багацько, та й зазирають. А біля хати дівчата з парубками носяться, дівчата дрібушки вибивають, парубоцтво гопака гарцює, батько з матір'ю, знай, людей частують. Така гульня була, що крий Боже. Троха чи не до світу гуляли. Тільки Василь та Маруся нікого не бачили і дивувалися, що так швидко народ розійшовся. Заголубленням та замилуванням не щулися, не дай Боже чоловікові печалі або якої напасті, то урем'я йде, не йде, мов рак повзе. А як же у радості, то і не щуєшся, як воно біжить, як ластівка пропливе. Думаєш, один день пройшов, аж гляди, вже й тижня нема. Так було і з Василем, і з Марусею. Усе у купці та у купці, як голуб з голубкою. І в город, і на місто, і до колисок, і навгород, усе у купі собі ходять. І у монастир на богомолля у купці ходили, і молебень наньмали,
що Маруся обіцялася ж, коли буде посватана за Василя. Тільки-притільки, аж ось і проводи. Усе Єврем'я, хазяїн весела хуру, і Василеві з нею треба виступати. Ох нам, лишечко, скрізь сліз кажуть обоє. Ми ж і не наговорились, ми й не надивились один на одного, неначе сьогодні тільки зійшлися. Не плач, Василечку, каже йому Маруся, ти у дорозі й не щуєшся, як і Спасівка настигне, тоді вернешся сюди і будемо у купці. Гляди тільки, щоб ти був здоровий, не скучай і не удавайся у тугу без мене. А я, оставшися без тебе, рано і вечір буду слізоньками вмиватися. Годі ж, годі, моя перепілочко, не плач, моя лебідочко, каже їй Василь, пригортаючи до свого серденька. Нехай я на чужій стороні один буду гори знати, а ти тут зоставшись, будь здорова і весела та дожидай мене. А щоб нам одрадніш було, так прошу тебе, вечірна зірочка як зійде, то ти, споминаючи мене, поглядай на неї. У ту пору я стану зорювати, гляну на тую зірочку і знатиму, що ти на неї дивишся, то мені одрадніш буде, неначе я дивлюся на твої очиці, що як зірочки сяють. Не плач же, не плач. Отак-то вони в останні часи розмовляли і обоє плакали безперестанно. А як же прийшло зовсім прощатись, так що там було? Коли вже й старий Наум так і хлипа, як мала дитина, а мати, глядячи на сльози та на тугу Марусину, аж злягла. Так що про молодих і казати. На прощанні випрохала Маруся у Василя сватаний платок, що замість хустки йому дала, за тим, щоб часом дорогою не загубив, і що вона на неї, мов на нього, дивитиметься. Поважив їй Василь, віддав, а вона положила в той платок горішки, ще ті, що сперва-наперва Василь дав їй на весіллі, зав'язала та й положила до серденька та й каже: «Тут воно лежатиме, аж поки ти вернешся і сам озьмеш». Сяк-так Василь на силу вирвався від старих, а Маруся пішла його проводжати. То було на самі проводи, і треба було через кладовище йти, де на гробах у той день усі поминають своїх родичів. От Маруся узяла й мисочку, щоб і своїх пом'янути. Положила курку варену, 3 в'язки бубликів, буханець, 2 книша та й зверху п'ятаковий медяник, та й узяла материну калитку з грішми, щоб старцям подати. А Василь теж з нею ніс у хусті аж 3 десятки крашанок. Прийшли на гроби, аж пан отець вже й там і збирається правити панахиду. Маруся поставила до гурту й свою мисочку і граматку батюшки подала, щоб пом'янув її родичів. Маруся, смутна й невесела, усе молилася та знай поклони била. Як же заспівали дяки ні печалі, ні воздихання, так вона так і захлипала та й каже: «Як ти вернешся, Василечку, то, може, мене на сім кладовищі будеш так поминати». Василь аж здригнув після такого слова і хотів її зупинити, щоб викинула таку думку з голови. Так і у самого сльоза так і б'є, а на серці туга така пала, що йому дух так і захватує, і сам не знав, від чого йому так є. От служили панахиду, подала Маруся мисочку панотцеві, а старців божих оділила крашанками й грішми за царство небесне померших. Посідали люди на гробах трапезувати і поминати родичів, а Марусі вже не до того. Василь ледве промовив, що пора вже йому йти до хазяйства. Батечки, як заголосить Маруся, та так і повисла йому на шию. Вицілувала його, що то, і в вічі, і у лоб, і у щоки, і у шию. Далі, неначе хто її направив, разом кинула його, очиці засяли, то була блідна, а тутечки почервоніла, та так голосно, ніби не вона, сказала Василеві, не зупиняючись: «Василю, на кладовищі мене покидаєш, на кладовищі мене й знайдеш. Поминай мене, не удавайся у тугу. Прощай навіки вічні».
там побачимось. Сеє сказавши, не озираючись, пішла додому швидко, ступаючи так легесенько, неначе й землі не доторкається. А Василь, неначе грім біля його вдарив, стоїть, як укопаний. Далі дуже тяжко здохнув, підняв очі до Бога, перехрестився, вдарив поклон і, припавши на те місце, де стояла Маруся, цілував землю замість її, боячись і самої думки об тім, що сказала йому Маруся, а далі промовив: «Господи милосердний, нехай я один усі біди перетерплю, нехай я вмру, тільки помилуй мою Марусю. Дай нам пожити на сім світі, а втім, як твоя воля свята». Та й пішов тихою ступою до Господа. Чи давно наша Маруся була веселенька, як весіння зорінька, говорлива, як горобчик, проворна й жартолива, як ластівочка, а тепер точнісінько, як у воду опущена. Говорити мало й говорить. Сяде шити, то чи стібнула голкою, чи ні, чи виведе нитку, чи ні, а зараз і задумається, і рученята поклада. Піде в огород полоти, стане над грядкою та хоч цілий день стоятиметь, нічого не зробивши, поки мати її не покличе. Приставить обідати, то або в нетоплену піч, або забуде чого положити, або все в неї перекипить, що й їсти не можна. Та до того довела, що нічого робити, узялась мати вп'ять сама поратись. Часто гримав на неї батько і ласкою уговорював, щоб не журилася, щоб у тугу не вдавалася, що туга з'їсть її здоров'я, зачахне, занедужа. І який отвід дасть Богу, що ні найлучшу милость Божу здоров'я не вміла вберегти й занапастила овсі. Що ж, тільки її і речей: «Татечку, батечку, і ти, матінко ріднесенька, що ж мені робити, коли не можу я забути свого горя? Не можу не думати об своєму Василечкові. Світ мені не милий і ніщо не розвеселяє. Серце моє розривається, дивлячись на вас, що ви об мені вбиваєтесь, та що я буду робити? Я й сама своїй тузі не рада. Тільки у мене й думки, де то тепер мій Василь? Знаю, що час, щодень він від мене усе дальш, от мене туга й душить. Не воруште мене, не займайте мене, неначе ви й не бачите нічого, не розважайте мене. Мені неначе легше, як я журуся у волю, і ніхто мені не міша». Порадившись між собою, старі дали їй волю. Нехай, кажуть, як собі зна, так з собою й робить. Наділив її Бог розумом, вона й богобоязлива, й богомольна, так її Отець милосердний не оставить. Нехай поступа, як зна. І ще з того дня, як проводила Василя, не надівала Маруся ніякої скиндячки, ніякої стрічки. Як пов'язала голову чорним шовковим платком, так і пішло. Усе чорний платок, та й годі. То охоча була по неділям та по празникам до церкви ходити, а то і у будень, коли почує, що дзвонять, то мерщій і йде. Що Божий день любиме місце, куди було ходить, се убір на озера, де з Василем уперше ходила. Сяде там під сосонкою, розгорне платок, що Василь їй зоставив, дивиться на нього та свої горішки пересипав в руці, та й поплаче. Тільки що начне вечоріти, вона вже й сидить на приспі і вигляда вечірної зіроньки. Блисне вона, тут Маруся зараз і стане така рада, що не то що. «Он де мій Василь», сама собі розмовля. Він дивиться на свою зірочку і зна, що й я дивлюсь. Отак блистять і його очиці, як було біжу йому назустріч. І вже тут її хоч клич, не клич, хоч що хоч роби, а вже ні з місця не піде і очей від зірки не зведе, аж поки вона зовсім не зайде. Тоді тяжко здохне і скаже: «Прощай же, мій Василечку, ночуй з Богом та вертай швидше до твоєї бідної Марусі».
Увійшовши ж у хату, перецілує всякий горішок і платок разів 100 поцілує, та, згорнувши, приложить до серця, та так і заночує, а вже й не кажи, щоб спала добре, як треба. Сяк так, то з журбою, то з тугою промаячила Маруся до Спасівки. А у Спасівку й к Пречистій, казав Василь, буде неодмінно. Хоч і не зовсім Маруся повеселішала, та усе-таки неначе стала потроху оживати. Вона й дома порається, вона й з батьком у полі, чи громадити, чи жати, бо вже й Наум, дивлячись на неї, що вона стала розважатись, і собі повеселішав і дума. Слава тобі, Господи! Ще тільки Спасівка наступа, а вже Маруся зовсім не та, як унов народилася. Ту ж і Василь буде. Тоді вдарю лихом об землю, мерщій справлю весілля, та й нехай собі живуть. От коли куди не йде на хазяйство, то й дочку бере з собою, щоб її лучше розважати. Коли ж вона часом зостанеться дома, то, впоравшись, іде у бір за грибами. Та таки так сказати, що день за днем та стала в 5 до роботи проворненька і в усякім ділі моторніша, і що у Бога день, то усе веселіш, усе розчитує. От Пречиста недалеко, от Василь вернеться. Раз у Спасівку, на 3-й день після Спаса, віддавши вона обідати і поприбиравши усе, пішла у бір за грибами і вже нікуди більш, як на ті ж озера. Напала на рижики, та так же їх багацько було, та такі ж мудрі, і хоч побродила по воді, та назбирала їх повнісіньке відро, і ще й кошик. От ще б то їх брала, та як же пішов дощ, та пристрашенний, як з відра, та з холодним вітром, а вона була у одній тяжиновій юбці і свитини не брала. Що їй тут на світі робити? Нікуди й не кажи, щоб забігти та пересидіти, бо до села було далеченько, а дощ так і полива. Нігде дітись, треба бігти додому. І йшла, а де і підбігцем, та поки прийшла додому, так одно те, що втомилась, а друге змокла, як хлюща, так з неї й тече. А змерзлась то так, що зуб з зубом не зведе, так і труситься. З лихом пополам добігла додому. А дома ж таки мати старенька і усе собі немощна, не здужала піднятись і у печі затопити. Лихо та й годі нашій Марусі. Нитки сухої на ній нема, а нігде обсушитись. Змерзла неначе зимою, а нігде обігрітись. Злізла на піч, та як не натоплену, так ще пуще змерзла. Укрилась і кожухом, нічого, так лихорадка її б'є. Прийшов і Наум, упоравшись з батраками. Нікому йому ні вечеряти дати, та й нічого. Перш був розсердився, а далі як розслухав, що йому Настя стогнучи розказала, та й змовк. Далі назирнув Марусю та аж злякався. Господи, твоя воля! Сама як вогонь гаряча, а її трусить так, що й сказати не можна. Тьохнуло у животі у нашого Наума. Подумав та й став Богу молитись. Це вже у нього була така натура. Чи хоч трохи біда, чи радість є йому яка, зараз до Бога. Так і тут. Помолився, перехрестив 3 Марусю та й ліг собі. Прислухається, трохи Маруся не заснула. Дай, Господи, щоб заснула і щоб завтра здорова була. Сказавши сеє, ліг і заснув. Тільки що у саму глупу північ будить його Настя якомога і каже: «Подивись, Науме, що з Марусею діється. Стогне час від часу дужче, от усе дужче аж кричить». Наум вже біля недужої: «Що тобі, Марусю? Чого ти стогнеш? Що в тебе болить?» «Таточку, батечку, ох, не дайте пропасти. Колить, ох, тяжко мені. Робіть, що знаєте. Колить мене. Де саме колить, Машечко? Ох, от у бік, ох, у лівім боці. Поможіть мені, не стерплю». Кинувся Наум, викресав вогню, засвітив світло, аж і Настя вже встала. Та де ж та сила й узялась? До Марусі, а вона усе дужче стогне.
що робити й самі не знають. Сяк так старі вдвох затопили піч, укрили її кожухами. Так кричить: «Душно, не влежу на печі, положіть мене на лаві, ох, душно мені, ох, важко мені, болить же бік, ох, болить». Послали мерщій на лаві, узялись обоє старі зводити Марусю. Вона не здужа йти, старі не здужають її вести. Тягнуться, силкуються, спотикаються. Наум сердиться, кричить на жінку, що йому не помага. Настя ворчить на нього, що він дочку на неї схиля. Маруся стогне, плаче, а старі, дивлячись на неї, собі плачуть. Через превелику силу дотаскали Марусю, положили на лаві, вкрили рідном, бо усе каже, що їй душно, а самі стали радитись, що з нею робити. Настя пробі бігти до знахурки, щоб мила або злизала, бо це їй, мабуть, з очей, або нехай переполох вилива, або трястю відшептує, нехай що знати й робить. Так же Наум не тії, бо дуже не любив ні знахурок, ні ворожок, що тільки дурників обдурюють та з них грошики луплять, а самі не можуть ніякого добра нікому зробити, хіба тільки біду, та так. От він зараз дістав йорданської води та й звелів Насті, щоб нею натерла Марусі бік, де болить, і дав тієї ж води трошки напитись, а сам підкурював її херовимським великоднім ладаном, помолив з Настею Богу, аж ось і Маруся притихла й стала б то засипати. Старі вже хотіли з радості гасити й самі лягати. Як тут вп'ять Маруся не своїм голосом закричала: «Ой, лишечко, колить мене, колить у бік, пече! Ох, трудно мені, батіночко рідненький, матіночко моя, голубочко, рятуйте, поможіть мені, смерть моя не дає мені дихати». Бачить Наум, що зовсім біда, треба щонебудь і робити. Схопив шапку, побіг до сусіди, розбудив, попрохав її, щоб йшла швидше на поміч до Насті. Поки управився, поки допроводив її до двора, аж вже й світа. Не заходячи додому, пішов у город. Був у нього знайомий приятель, целюрник та ще й Марусин кум. Вона в нього аж 3 діточок хрестила. Так до нього пішов він радитись, що треба робити, а коли можна, то щоб і сам прийшов та подивився на болящу. Так-то старому швидко й дійти. Йде і бачиться усе на однім місці. Стане поспішать, задихається, ноги спотикаються зовсім, хоч впасти. Жалкує Наум, що не збудив кого з батраків, що в соломі на току спали. Так що ж бо? Хоч би й швидше дійшов, так не вмів би так усього розказати. А якби целюрник не захотів іти, то батрак не вмів би його й прохати, як сам отець. Сонечко піднялось, тоді Наум дотюпав до целюрика. Поки його збудили, бо він собі вже багательний, а через коров'ячу віспу став вже в панськім каптані ходити, так треба вже ж туди за панами довго ранком спати. От поки зогріли йому самовар, поки він напивсь того чаю, присмоктуючи люльку, як наш справник, поки то вийшов, потягуючись до Наума, аж вже було геть-геть. Та вже за те спасибі, що як розпитав, чим Маруся недужа, так разом і зібрався. Схопив швидше щось там за пазуху та узяв склянку з чимось та й каже: «Наум Семенович, худо діло, треба поспішати як можна. Не поскупись наняти збіржу. Мені нічого й проходитись, та треба поспішать». Наум зараз шатнувся, найняв збіржника і побігли щоєдуху з целюриком додому. Як оглядів целюрик Марусю, та аж зацмокав. Став її розпитувати, де саме і як у неї болить. Так вона за кашлем і слова не скаже. Целюрик аж головою покрутив та й каже собі тихенько: «Ова, худо діло». А Наум все почув та й руки опустив.
Скинувся целюрик і якомога поспішата й кинув їй руку з руки, а далі розв'язав пляшку, та там усе п'явки, та й повипускав їх до боку. Поки те діялось, Наум так, що ні живий, ні мертвий. То піде, то стане, то сяде, та усе здихаючи руки лама. А пуще те його смутило, що целюрик був невеселий. А Настя, бідна Настя, і байдуже собі. Вона там коло Марусі й помага, і держить, і що треба робить, і так справляється, що неначе й не була недужа. Так то велике горе і біда, як постигне, то вже менше й забудеш, і не... Управившись, целюрик вийшов у сіни віддихнути. Наум пристав до нього з розпитками. «Худо діло», – сказав целюрник. Наум так і кинувся йому у ноги, і аж плаче, і говорить: «Приятелю мій, Кондрате Іванович, роби, що знаєш, тільки не погуби мого дитяти, не положи мене живого у яму. Вік буду батьком рідним звати. Бери, що хоч, бери усю худобу, тільки вилічи Марусю». Целюрик аж заплакав і каже: «Друже мій, Науме Семенович, хіба ж мені не жаль своєї куми? Що б то я робив, щоб вилічити хрещену матір своїх діток? Та як нема Божої волі, так наш братчик хоч 10 головами нічого не зробить». «Так моїй Марусі не животіти», – аж скрикнув Наум. «Один Бог зна», – сказав целюрик та й пішов вп'ять до недужої. Подивившись на неї і подержавши за жилу довгенько, каже: «Молись, Семеновичу, Богу. Коли засне, то ні об чим і журитись. Здається, що скоро засне». От і відступилися від неї тихесенько, щоб їй не мішати спати. Так куди ж то? Тільки що ніби стала дрімати, як підніметься кашель та приздоровенний, так і підступа під груди, і дихати їй сердешній не дає, а тут і у бік знову стало шпигати. Довго того розказувати, як вона 3 дня страждала. Що таки целюрик лічив, а то він і німця привозив, і то і мазь до боку прикладав, і чого то вже не робив, так нема легше, та й нема. Що далі, то все гірш було. Наум давав їм волю, що хотіли робили, а сам, запершись, усе Богу моливсь. Впаде навколішки, руки лама. Як вдарить поклон, так співчаса лежить і все молиться: «Господи милосердний, не осироти нас, не віднімай від нас нашої радості, ріши мене усієї худоби, озьми мене, старого, немощного, озьми мене до себе, а нехай вона поживе на світі». Далі й закінча: «Да будеть воля Твоя святая зо мною грішним. Ти усе знаєш, ти лучше зробиш, чим ми грішні і думаємо». Підійде до німця, просить, руки йому цілує, виніс скриньку з грошима, а, мабуть, було у ній 103 рублів, і просить: «Бери, – каже, – скільки хоч, усі озьми, усю худобу озьми, усього рішусь, у старці піду, тільки вилічи моє дитя, вона у мене однісінька. Без неї нащо й мені жити? Не буде мені ніякої радості. Хто мене догляне, хто?» Та так і голосить. Дарма що німець, та й він заплакав, і хоч би тобі копієчку узяв. Останній раз, як був, і вп'ять чого то не робив, а далі сказав: «Нічого не можна зробити». З тим і поїхав. Моливсь Наум, моливсь, і що то вже плакав, так і підпливе сльозами. Далі вийшов із кімнати, подивився на Марусю, бачить, що вона, як тая свічечка, догоряє, перехрестився і на думці каже собі: «Господи, Твоя воля святая, прости нас, грішних, і навчи, що нам робити і як Тебе слухати». Та з цим словом і пішов.
йде і за сльозами світу не бачить. Позвав панотця, той аж здивував, що така здорова дівка у 3 дні як занедужала, а вже й на Божій дорозі. Поки панотець прийшов з святостю, Наум вернувся і, кріплячись, щоб не плакати, через велику силу каже Марусі: «Доню, запрочастимо тебе, чи не дасть Бог швидше здоров'я? Я сього хотіла прохати, та боялась вас потурбувати. І вже здоров'я, хіба спасення душі, бо коли б тільки швидше», – ледве промовила сеє Маруся. Кинулася Настя хату прибирати і сіни упорати, а Наум засвітив свічечку і ладаном покурив. Аж ось і батюшка прийшов. Поки Маруся сповідалася, Наум із Настею і хто ще був у них із сусідів вийшли у сіни. От Настя й каже мужикові: «Нащо ти її так сполохав? Вона тепер подума, що вже зовсім вмира, коли привели панотця». «Що ж, стара, будемо робити?» – здохнувши тяжко, сказав Наум. «А яково ж би нам було, якби вона вмерла без покаяння?» «Та що, бо ти, старий, говориш? Де їй ще вмирати? Ще тільки сьогодні 4-й день, як гаразд, і занедужала». «Але 4-й. У Бога усе готово. Його свята воленька. Повелить, то я ще швидше її вмру, дарма, що вона вже наладан дише», – сказав Наум та й відійшов, гірко заплакавши, і каже собі тихенько: «І коли б то Господь послав мені свою милость, воля Твоя, Господи». Тут панотець кликнув, щоб усі йшли в хату, буде її причащати. Наум, тільки сам живий та теплий, ще здужав підвести її до святого причастя. Маруся прийняла тайни Христові, як янгол Божий. Потім лягла, перехрестилась, підвела очиці вгору і веселенько проговорила: «Коли мені така радість тут, після святого причастя, що ж то буде у Царстві Небеснім? Прийми і мене, Господи, у царство Твоє святе». Панотець, посидівши й поговоривши дечого з письма, пішов додому. Трошки погодя, чують, що кашель Марусі ніби перестав, і вже вона хоч і не стогне, і буцімто спить. Так у горлі стало дуже хрипіти, а у грудях аж клекотить. От Настя й каже до старого: «Та їй-богу, вона не умре, бач, їй полегшало». «Мовчи та молись Богу», – сказав їй Наум, а сам аж труситься. Тепер, каже, янголи святі літають над нею. Страшний час тогді настає, як праведна душа кончиться. Нам, грішним, треба тільки Богу молитись. Господи милостивий, ти сам боїшся та й мене лякаєш». Так казала Настя, не бачачи своєї біди, а Наум знав добре усе і знав, що до чого і після чого що йде, та й каже: «Коли б то Бог милосердний сотворив таке чудо». Далі засвітив страшну свічку, поставив перед образами, а сам пішов у кімнату і що то вже моливсь Богу. Куди то не обіщавсь іти на богомолля, скільки худоби роздати на церкви старцям. Якось Маруся таки дуженько промовила: «Таточку, матінко, а підійдіть до мене». От вони й підійшли. Наум бачить, що Маруся зовсім змінилась на лиці, стала рум'яненька, як зоренька перед сход сонця, очиці, як ясочки, грають, веселенька і від неї неначе сяє. Він знав, до чого це приходиться, здригнув увесь, скріпив серце, а сльози, знай, глита, та думкою тільки так моливсь. Час прийшов. Господи, не остав мене. Маруся їм і каже: «Батеньку, матінко, мої ріднесенькі, простіте мене грішною. Попрощаймося на сім світі,
поки Бог зведе нас докупи в своїм царстві. Тут стала їм руки цілувати, а вони так і розливаються, плачуть і її цілують. От вона їм і каже вп'ять, та так веселенько, та й усе усміхаючись: «Спасибі вам, мої ріднесенькі, що ви мене любили і кохали мене. Простіть мене, може, коли вас не послухала або сердила. Мені Бог гріхи простив, простіть і ви. Не вбивайтесь дуже за мною, бо це гріх. Та пом'яніть мою грішну душу. Не жалуйте худоби, усе земля і пил. Годі ж, не плачте ж. Бачте, яка я весела. Там мені буде прихороше. Коли-небудь треба й вмерти. Мене довго буде морізно. Там год, як часиночка. Бачте, я не жалкую за вами, бо скоро побачимось. Ох, Василечка мого як побачите, скажіть, щоб не вбивався. Скоро побачимось. Я його дуже любила. Горішки мої положіть мені у руку, як помру, а платок верніте йому. А де ви? Я щось вас не бачу. Таточку, читай мені голосно молитви, а ти, матіночко, хрести мене. Поблагословіть же мене. Наум став читати молитви, а Маруся силкувалася та не здужала за ним і слова сказати. А він, що скаже слово, та й зальється сльозами, переплаче та вп'ять чита. Настя чи перехрестила двічі, та й знемогла, і тут же впала. Сусіда подала Марусі у руки свічку і вже на силу руку розправила, бо вже стала застивати. От вже й гласу її не стало чути. Наум нахилився та над ухом її голосно чита: «Вірую во єдиного Бога та Богородицю». А се вона зирк очима та й сказала голосно: «Чи ви чуєте, що це таке?» Наум впав навколішки і каже: «Молітеся усі, янголи прилетіли по її душу». Далі Маруся ще спитала: «Чи ви бачите?» Та й замовкла. Здохнула важко, тільки й промовила: «Мати Божа, прийми», і упокоїлась навіки. Наум скочив, сплеснув руками, підняв очі вгору і стояв так довгенько. Далі пав перед образами навколішки і молився: «Не остав мене, Господи, Отець милосердний, усю горькою годину. Цілий вік ти мене милував, а на старості, як мені треба було у землю лягати, послав ти мені таке горенько. Укріпи мене, Господи, щоб я не согрішив перед Тобою». Кинувся до Марусі, припав до неї, вицілував їй руки, щоки, шию, лоб і усе приговорює: «Прощай, моя донечка, утіха, радість моя. Зав'яла ти, як садовий цвіточок, засохла, як билинка. Що я без тебе тепер зостався? Сирота, пуще малої дитини. Об дитині жалкують, дитину приглядають, а мене хто тепер пригляне? Тепер ти в новім світі, меж янголами святими. Знаєш, як мені тяжко, як мені гірко без тебе. Молись, щоб і мене Бог до тебе узяв. Закриваю твої оченьки до страшного суду. Не побачу в них своєї радості більш. Складаю твої рученьки, що мене годували, опатрували, обнімали». Він би довго й довго коло неї вбивався, так тут сусіда підійшла та й каже: «Пусти, дядьку, ти вже її не піднімеш. А ось прийшли дівчата вбирати Марусю. Ти йди та давай порядок, бо, бач, Настя безчувственна теж лежить».
Наум став над Настею, вп'ять гірко заплакав та й каже: «Уставай, мати, дружечки прийшли, нехай убирають до вінця нашу молоду, а я піду лагодити весілля». Пришедши він до панотця, не зміг і слова сказати, а тільки що плаче, та й так, що й Господи. Піп зараз догадався та й каже: «Царство небесне їй, праведна душа була, упокой її, Господи, со святими». А помолившись, і став розважати Наума, поки позіходилися дяки. Далі пішли у церкву, Піп став служити панахиду, а по душі звелів дзвонити на непорочні, як по старому і по почотному чоловікові, та й послав сукно і ставник і звелів йти читати псалтирі. Увійшедши Наум у церкву, так і впав перед образами та й молився, що таки за впокій душі свого дитяти, а то таки знаю зивав: «Господи милосердний, дай мені розум, щоб я при тякій тяжкій біді не прогнівив би тебе не тільки словом, та ніже й думкою». Як же заспівали вічною пам'ять, так і сам почувся, що йому якось то стало легше на душі, і хоч і жаль йому дочки, що то вже казати, кріпко жаль. Та зараз і подума: воля Божа, вона теперечки у царстві, а за таке є горе, що ми тепер терпимо, Бог і нас сподобить з нею. Бодро дійшов додому. Вже Марусю нарядили і положили на лаві біля вікна. Став Наум над нею, помолився, зложив руки нахрест та й став приговорювати: «Доненько моя милая, Марусенько моя незабутняя, що ж ти не глянеш каренькими своїми оченятами на свого батенька рідного? Що ж не кинешся рученьками обняти його? Що не приговориш до нього ні словечка? Ти ж мене так завсігда зустрічала, а тепер закрила свої оченьки, поки вздриж Господа на страшному суді. Зложила рученьки, поки з цим Христом, що тепер держиш, вийдеш з домовини назустріч йому. Скріпила уста, поки з янголами не станеш хвалити його. На кого ж ти нас покинула? Узяла наші радощі з собою. Хто нас буде веселити такою добрістю, як ти? Хто нас, сиріт, на старості буде жалувати? Хто нас, як билиночок у полі, буде доглядати? Хто зупинить наші горючі сльози? Хто обітре нам смажні уста? Хто у болісті промочить нам запекший язик? Не повеселила ти наш живочий своїм Василем, не порадувала нас своїм весіллячком. Береш своє дівування у сиру землю. Зате подруженьки убрали твою русу косу, як до вінця. Скиндячки положені, квіточками заквітчені, і з правого боку тож квітка. Нехай люди бачать, що ти була дівою на землі, дівою йдеш і на той світ. Який зібрався народ, а вже таки повнісінька була хата, і в вікно багато дивилося, так усі навзрить плачуть. Та й як можна було утерпіти, дивлячись на чоловіка, що зовсім у старості, сідого, як лунь, немощного, стоїть над своїм дитятею, що одним одна й була йому на світі, і ту пережив, і ту на самім цвіту хова, а сам зостається на світі з старістю, з недугами, з горем, один собі старою до якого часу. Яка вже їх жизнь буде? Та що й казати? Та ще й яка дитина? Коли б уже яка-небудь так собі, так би і сюди, й туди. А то ж дівка не то, що на усе село. Та вряд чи де й близько була така.
богобоязлива, богомільна, до всякого діла невсипуща, слухняна, покірна, звичайна, тиха, розумна, і що вже красива, так вже нічого й говорити. І що то? Хто й знав її, хто й не знав, то усяк любив і поважав. І як почули, що вона вмерла, то всі ж, то і старі, і молоді, та й мала дитина, усі за нею жалкували і збіглися дивитись на неї і по ній журитись. Об старій Насті вже й нічого й говорити. Не здужала не то, що порядку давати, та й з місця не вставала. Усе сиділа біля покійниці і вже не плакала, бо і сліз не стало, а тільки тяжко здихала і ні півслова не здужала, голосячи приговорювати. Послухавши псалтиря, що дяк усе читав, Наум сів біля своєї старої та й каже: «Що, стара, управились ми з тобою. Збирались весілля грати, аж ось похорони. Ох, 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 хвали нас те Бога. Це нам за гріхи наші, Науме, Бог наказання послав», – сказала йому Настя. «За гріхи», – сказав, подумавши Наум. «Чи є така кара, щоб нею удовлити за наші гріхи? Щодень, щочас ми тяжко согрішаємо перед Господом нашим. Так чого ж ми достойні? Якби Отець наш Небесний робив з нами не по милосердію, а по правді своїй святій, так ми б і давно недостойні на світ дивитись. Міри нема його добрості. За чим же він узяв у нас одну нашу радість? Що ми тепер будемо? За чим? Дурна, дурна, за чим узяв? Щоб дитина добрая, за добрість і йому милая, поживши у всьому злому світі та бачачи других, не пішла слід за тими, що не по його волі роблять, щоб не стала й вона така, котрих він не любить. А за лихе і злеє дитя Бог карає отця і матір, так ми би були і за неї в отвіті. А тепер, коли дитя наше було добреє, то через неї і нам що-небудь Бог з гріхів простить. На кого ж ми тепер зостаємось? І хто нас у старості та у немощах догляне? Питала ще таки Настя. І я теж думав з першого часу, каже Наум, а далі по моїй молитві Бог такий мені розум дав. Не було у нас дитяти, самі по собі жили, будем і без неї. Ти скажеш, тоді були молоді та здорові, а тепер старі не здужаємо робити на себе. Насте, Насте, і у молоді літа самі по собі ми й жили, і робили, і пропиталися. Бог нам помагав, він же нам і тепер не дасть пропасти. Поживемо ще, потерпимо ще за гріхи наші на сім світі, по його воленці прийде і наша година. Ти мені закриєш очі, а тебе тоді круглу сироту у біді ще й лучше не покине той, що й маленьку комашечку догляда, та й збереть нас докупи, і наша Маруся нас тамечки зостріне. Коли ж небудь прийде сей час, не 100 літ тут ми будемо бідствувати. Та хоч би й 100 літ, хоч би й більш, хоч би і ще й гіршу біду нам Бог послав, коли є ще яка гірша сієї. Так чи можеш то і зрівнятись проти того, що нам буде у Господа милосердного йде тепер наша Маруся? Годі ж, годі, не плач та давай порядок. Живий живе гада, так і ми. Треба усе полагодити, як звичайно, і як тільки зможемо що зробити і за душу, і за славу нашої. Стало надвечір. Під коморою знакомий Наумові маляр малює труну. Та що за славна була! Дубові дошки та товсті, та сухі, як залізо, та й зроблено чисто, як столярна. Бо й теслі, що її робили, жалкуючи об Марусі і люблячи Наума, від щирого серця її робили. А як ще маляр вичорнив її,
та на криші змалював хрест святий, та кругом пописав слова усякими красками, у головах намалював янгола Божого, а в ногах списав портрет із смерті з кістками та так живо, що як настояща смерть, так така домовина, що хоч би усякому доброму чоловікові таку Бог привів. У хаті й у кімнаті жінки порались, то діжу наставляли, то муку сіяли, то локшину кришили, то птицю патрали. А народ то біля мертвої, то біля відчиненого вікна, то над нею дивилися. А обоє старі із журби так вже стяглися, що аж злягли. Як разом крик! Хтось дуже застогнав, аж закричав. Народ за вікном тож крикнув «Василь! Василь!» і розступився. Наум, почувши сеє, скочив, зирк у вікно. Лежить бідний Василь біля вікна, мов мертвий зовсім. У ті пори, як дзвонили по душі Марусі, їхав мимо церкви Сердека Василь і поспішав якомога до хазяїна з радістю, бо усе зробив, як тільки лучше можна було, і віз йому великі бариші. Як їде і чує, що дзвонять, здригнув кріпко, неначе йому хто снігу за спину насипав, а в животі так і похолонуло, і на душу така журба пала, що й сам не зна, що він таке став. Перехрестився і сказав: «Дай, Боже, царство небесне, вічний покой помершому». А сам по коням погнав, щоб швидше отчот віддати хазяїну та й до Марусі, і щоб вже з нею не розлучатися аж до весілля. Так от яке весілля знайшов Василь. А як побачив свою Марусю, замість щоб на посаді сидіть, лежить на лаві під церковним сукном, хоч і убрана й заквітчена, та не до вінця з ним, а у яму від нього йти. Як все побачив, закричав жалібно, застогнав, поблід, як смерть, та тут же й впав, мов неживий. На силу та на превелику силу його відволодали. Вже й водою обливали й трусили, аж ось зирнув, повів кругом очима та й сказав тихесенько: «Марусю, де моя Маруся?» І вже, сину, Маруся ні твоя, ні наша, Божа, став йому на ум казати, покинула нас. Василь сидить, як окам'янілий, і не бачить, і не чує нічого. От Наум подумав, бачить, що треба його розжалобити, щоб тільки він заплакав, то йому й легше буде. От і став до нього говорити. Та вже й як то жалібно говорив, що й думати так не можна, як то він йому усе розказував, як його Маруся любила, як за ним убивалася, як занедужала, і, вмираючи, що йому наказувала. Василь сеє слухавши, як заплаче, зарида, як кинеться до неї, припав, цілував їй руки і не вимовить нічого, тільки «Марусю, моя Марусенько». То покинеть її, плаче та вбивається, та вп'ять до неї. А народ таки увесь, та що то, і малі діти так і голосять, дивлячись на нього, і старих, що оплакують його, неначе мертвого. Отак було усе до вечора. Народ помаленьку розійшовся, і вже ніччю Наум, знемігшись зовсім, трошки задрімав. Прокинувся, дивиться, що Василій не думав відійти від вмершої. Стоїть біля неї навколішках, та знає, руки їй цілує, та щось і приговорює з горючими сльозами. От Наум йому й каже: «Спочинь, сину, хоч трохи. Завтра тобі тяжкий день буде. Зберися з силою. Бачиш, і я, вже мені більш її жалко, та я все-таки трохи задрімав, щоб хоч мало голові легш було». «Вам її більш жаль?» – каже Василь. «Та як же можна й подумати? Я її любив у 100 раз більш, чим ви». «Вже сього не можна розібрати. Ти кажеш, що ти більш, а я знаю, що я її отець, стар чоловік, і вже в мене дочки не буде.
а ти собі як хочеш, дівку і завтра знайдеш. Тату, тату, жалібно сказав Василь, і вам не гріх так говорити, і в яку пору, в якім місці. Далі подивився на нього з грозою із підліб'я, та й став, неначе не у своєму умі, сам собі розговорювати. Їх правда, скоро посватаюсь, та й оженюсь, зійдетесь на весілля, та не зовіть попа, а може, дарма. Слухавши такі його речі, Наум дуже злякався, бо думав, чи нема у нього й помислу, щоб, нехай Бог боронить, самому собі смерть заподіять. Став його розважати і розказувати, який це смертельний гріх, щоб проти Божої волі смерті скати, і що такая душа непрощена від Бога у віки вічні. Далі став його навчати, щоб моливсь Богу, і щоб положивсь на милость його. І багато дечого йому доброго говорив, бо був дуже розумний, хоч і письма не вчився, а у бесіді частісінько і піп не знав, що проти нього говорити, а дяк так і не схвачувався з ним. Василь на усі його речі стояв мовчки, часом усміхнеться, то насупиться, то забормоче. Молиться? Молітесь ви. А сам, видно, своє думав. Наум же, говоривши йому довго, подумав, що йому тепер товкувати. Він і себе не тямить. Нехай на слободі приймуть за нього і розтолкую йому, щоб часом його душа не пропала. Як обвидніло трохи на дворі, зараз зібралися нужні люди у двір до Наума. Розложили серед двора вогонь. Жінки стали поратись, поприставляли казанки та горшки й варять борщі, локшину, квасок, печене кришуть шматками. А там кутю у миски накладають та ситою розводять, горілку по пляшкам розливають, щоб частувати, ложки перемивають, миски лагодять, дошки кладуть і усе готують, як треба, щоб і людям пообідати, і старців Божих нагодувати. Став день, задзвонили у старший дзвін повагом, звичайно, як на збір. Господи, як повалить народ, так видимо, не видимо. Що свої селяни, а то і з города понаходило й понаїжджало. Та були такі й пани, щоб подивитись, як по старовині, що вже тепер виводиться з моди, будуть дівку ховати. Як передзвонили на збір, ось і несуть від церкви святий хрест і корогви, за ними мари, а там ідуть аж 3 попи й 4-й диякон, та усе у чорних ризах, а дяків так з 10-2. А за народом так силу протовпились до хати. Наум, побачивши, що все уже готово, став одбирати людей. Кого дружком, кого в подружжі, кого в старости, жінок у сважки, і усе подвоє. Дівочку у світилки, парубків аж 12 у бояри, а молодого не треба було вибирати, бо Василь, її посватаний жених, був тутечки. От як відібрав усіх, та й став їм кланятися і просити. Люди добрі, сусіда любезні, панове старики, жіночки паньматки, і ви парубоцтво чесне, і ти, дівча молоденька. Не зогнущайтесь послухати мене, старого батька нещасного, а сам так і рида. Не привів мене Бог, воля його свята, заміж дочки віддати і з вами, приятелями, хліба солі розділити і повеселитись, а сподобив мене грішного віддати йому однісіньку донечку, чисту і непорочну, як голуба білого. Збираюсь тепер поховати її дівуваннячко, як закон велить і як її слава заслужила.
потрудітесь піти за нею у почоті, проводіте її дівування на вічною жизнь, не у нову хату і не до милого мужа, а у сиру землю і у темну домовину. Потіште своїм послухнянством і мене, старика, батька скорбящого, що свою утробу та хотів поклонитись, та аж впав до землі, гірко-гірко заплакав, а увесь народ за ним. Далі, уставши й віддохнувши, каже: «А де стара мати? Нехай роздає подарки сватам та поїзд наряжа». От покликали Настю, а замість її поставили другу жінку, щоб голосила над покійною та приговорювала, до якого часу треба. Не сама вийшла Настя, а вивели її до почоту, бо вже зовсім не здужала. За нею винесли хлопці скриню з подарками і відчинили. От Настя зараз покликала до себе дівчат і каже: «Не порадувалася моя душа, щоб побачити, як моя мила Марусенька, по волонці ходячи, та збирала б вас у дружечки на радість свою. А привів мене Господь самій у старості, гіркими слізоньками обливаючись, просити, щоб ви проводили її дівуваннячко до темної ями. Не довелося мені чути ваших весільних пісеньок до моєї Марусі, а замість того побачу ваші слізоньки, що зо мною проливатимете, як заспівають їй вічною пам'ять. Не прогнівайтесь, що замість весільних медяничків або коровайних шишечок дає вам мати нещасна, горкає, дає воскові свічечки. Засвітіте їх, проводіте Марусеньку і відайте, як горять ваші свічечки, так горить моє серденько від журби великої, ховаючи одним одну донечку, утіху мою, а сама зостаюся при старості, як билиночка у полі, і слізоньками умиваючись». Тут їм і роздавала свічечки і усе зеленого воску. Далі достала той рушник, широкий та довгий, та що вже гарно вишитий був, і що мався підіслатись при вінці під ноги молодим, та й пов'язала на хрест святий великий, що попереду носять. А там поперев'язували дружка і подружого раз рушниками довгими, аж з плеча аж до долівки, та усе повишивані заполоччю орлами та квіточками. А далі й по другому навхрест білого полотна, довгі, так що аршинів по 4, і усе пообшивані заснівками. Такими ж рушниками поперев'язували й свашок, та ще їм по квітці прикололи до очіпків. Старош теж поперев'язували по одному рушнику, по одному та хорошому. Світилоці зробили меч, як таки водиться на весіллі, нав'язали ласкавців, чорнобривців, васильків і позолоченою шумихою калини, і свічечку ярого воску засвітили. І меч ов'язали, і світилочку перев'язали рушниками, тож гарними і усе вишиваними. Боярам понашивали на шапки шовкові квітки, і праві руки поперев'язували платками, усе бумажними, красними, як один, і такими, що по 3 копи жоден. Ту хустку, тож бумажну, що малося молодим руки під вінцем зв'язати, ту подали на срібний хрест, що піп у руках несе, а таки окреме кожному попові й диякону на свічечку подали платки бумажні, сині, і усякому дяку дали по хусточці. Килим великий та хороший положили на кришу у труни, а коць важний з розводами, і посередині великий орел, так той послали на мари під труну.
і щоб усе пішло на церкву Божу за душу помершої. Далі Настя стала роздавати із скрині усе добро, яке було. Що дівоче, чи плахточку, чи запасочку, чи сорочечку, чи хусточку, чи що-небудь роздавала вбогим дівчатам та сиротам, що ні батька, ні матері і що їм нігде узяти. А жіноче то серпанки, то очіпочки біленькі, то платки на голову, що було наготовлено її дочиці, таким же жіночкам та удовам усе вбогим. Так що яка то велика скриня була повнісінька, а тут хоч би що зосталося. Усе пороздавала і скриню віддала на церкву Божу. І подушки, і рядна усе позбувала за царство небесне Марусі і за душу свою і Наумову. А далі й каже, перехрестившись: «Слава тобі, Господи, що було що роздати за душу моєї милої Марусеньки і обділити добрих людей. Нащо мені те є придане її, коли я її рішилась?» А переплакавши, і каже: «Де ж наш ще молодий?» От його й привели до неї. Обняла вона його кріпко, цілує, плаче і приговорює: «Зятечку мій милий, синочку мій коханий, як порох у вовці, так ти мені зостався. Отже твоя хусточка сватаная. Маруся без тебе усе її біля серця носила, а вмираючи, заповідала причепити її тобі, як будуть її ховати. Не забувай моєї Марусі, і як вона тебе вірно до смерті любила. Не забувай нашої з батьком старості. Не покинь нас, приглянь нас у немощах. Нікому ж нам буде й очей закрити і пом'янути нас». Василь блідний, блідний, як тая настояща смерть, волосся йому розкойовджене, очі, мов у мертвого, дивляться й не бачать нічого. Руки неначе судороги покорчили, а сам, як лист, труситься. І не щувся, як тою хусткою йому почепили за пояс. Насилу промовив до Насті: «Матінко рідненька». Та більш нічого не зміг і сказати. От, причепивши хустку, Настя перехрестила його та й каже: «Бог тебе, мій синочку, сиротиночку, удовець без вінця, благословить і матір його Божа на усе добре, тільки не покидай нас». Сказавши сеє, пішли. От як зовсім управились, попи почали правдити, що треба, покропили домовину святою водою, бояри положили Марусю у труну, а дружечки поправили на ній коси та цвіточки і на голову положили ще віночок, бо ще не була вінчана, що самі зв'язали, то жовтих гвоздиків, то з ромену та з різних квітків. Сердешний Наум ледве ноги переставля, а ще таки хотів закон сповнити. Підійшов до труни, перехрестив Марусю і каже: «Поздоровляю тебе, Марусенько, на новосіллі. Бог послав тобі сей дом. Почивай у нім. Нехай ні один злий чоловік не поворушить твоїх кісточок ні руками, ні язиком. Щоб так тихо, як тепер лежиш, пролежала до страшного суду і з радістю устала з тим святим Христом». Після сього бояри і понесли з хати труну, а Наум таки ще услід, хоч гірко плаче, а ще таки посилкувався сказати: «Прощай, Марусю, з мого дому. Недовго ти в мене гостила, та з тобою всегда радість була. Ти не вернешся вовіки, і я радості не матиму тож вовіки». От і понесли.
Поперед усього хрест святий з корогвами, далі криша з мар, сукном мертвим покрита. Несли 4 хлопчика, як янголи, і в них хусточки. Затим криша струни килимом покрита, а несуть її 4 боярина. За ними попи з свічками і диякон з кадилом, а там дяки та так прехороше та жалібно співають, що хоч не хоч, так заплачеш. Отут пішли дружечки по парці, усі у свитах, і тільки самі чорні ленти покладені на головах без усякого наряду, і у кожної у руках зелена свічечка пала. За дружечками йшла собі сама світилочка з мечем. За нею сважки, далі дружко і піддружний, а за ними вже несли труну на марах бояри. А Василь, як молодий, ішов з правого боку. На превелику силу іде, і неначе й не він. Ні до чого йому діла нема, що йому скажуть, те й робить, і туди йде, і очей не зведе з своєї Марусі. А вона, моя сердешна, лежить, мов голубочка, тим серпанком, що мався її на весіллі покривати, покрита уся, тільки вид не закритий. І здається, що вона, лежачи звисока, усюди погляда. Та ще як вона хороше вмирала, то так і усмішечка у неї на виду зосталася. І вона ніби усміхається і потішається, що її так хороше ховають. Василь би то, може б, і не зійшов без місця, бо в нього і в пам'яті не було, що його вели 2 старости у рушнуках під руки. За домовиною ішли або вели сусіди і приятелі Наума і Настю, що так розливаються, як тая річка. А дзвони, так, Господи, не перестають і все дзвонять, а народу, і за домовиною, і побіля домовини, і по вулиці напереді, і по воротям, і по плотам. Що то й сказать не можна, скільки їх там було. Поки донесли до церкви, то аж 12 разів зостановлялися читати Євангелія і усякий раз підстилали бумажний платок. Який піп прочита, тому й платок. Відслуживши в церкві службу Божу і похорони як слідує, понесли тим же чином і на кладовище. Як стали опускати труну у яму, то від Насті подали 12 аршинів нерозрізаних рушників, та на них і впустили домовину. І що то? Увесь народ так і голосить. А Наум кинувся навколішки, підняв руки догори та й молиться: Господи праведний, Твоєю волею осиротів я, старець немощний. Тіло моєї донечки віддаю матері нашій землі, а душу прийми у царство своє, і не остав мене грішного. Далі став читати «Отче наш», аж поки зовсім опустили труну і попи молитвою запечатали яму. Тут Наум устав, узяв землі у жменю, труситься сердешний та плаче, кинув землю і каже: «Дай нам, Господи, у однім царстві бути з нею. Прощай, Марусю, в останній раз, нехай над тобою земля пером». Тож і Настя так зробила. Як же прийшлось Василеві кидати, схватив землю у жменю, як зарида. Затруситься, пальці йому звело, і руки не може розправити, щоб сипнути землю у яму. Трясся, так і впав нечувственний. Тут весь народ, кожний хоч по жменці, кидали землю у яму, щоб бути з нею у однім царстві. А далі бояри засипали лопатами і зовсім докінчили, і верх вивели, і у головах поставили хрест високий та товстий,
і зеленою краскою обмальований. От і уся Марусі пам'ять. Пришедши додому і попив весь народ, і трудящі стали лагодитися обідати. Настя перша кинулась. Де ж наш Василь? Нехай мій голубчик, мій жених удовець, нехай сіда на посад сам собі. Василя нема. Сюди, туди, де Василь? Нема нігде. Скали, нема. Та вже один розказав, що ще на кладовищі підняв його і трусив, і водою бризкав, і на превелику силу він очуняв, і, віддихнувши трохи, сказав, що піде проходитись. Чоловік пустив його і пішов до гурту, а де ж вже він дівся, він не вглядів. Кинулись бояри, хто помоторніший, скати його, шукали і на кладовищі, і по бору, і де-то вже його не шукали, нема та й нема. Нічого робить, без нього пообідали. Після обід, як усі, дякуючи Наума і Настю і поминаючи Марусю, порозходились, і як уже дома усе поприбирали, послав Наум у город до Василевого хазяїна, чи не там він. Не було й нема. Послав до родичів, не чули і не бачили. Справляли Наум і Настя в 5 і 9, і полусорочини, і сорочини, як треба по-християнськи. І що то за обіди були на усе село. Багато і старцям милостині подавали. Василя ж не було та й не було. І слух об нім запав. Найбільш журився за ним Наум, боячись, щоб він сам собі не заподіяв смерті. Сумуючи об сім, частенько плакав, а рано й вечір молився за нього Богу, щоб його сохранив і на розум навів, і привів би його до нього, щоб було кому їх доглядіти. Вже й год минув після Марусі. Старі відпоминали її, як треба, і попам заплатили за 40 що наньмали аж у 3 церквах, а у 4 монастирі і дякам за псалтир, що 6 неділь, поки Марусина душа літала круг її гроба, читали над ним. Стара Настя журиться, неначе сьогодні поховала дочку, а Наум все тільки її розважа і каже: що ж робить? Молись Богу. Перетерпимо тут, буде добре там. Його свята воля. От Василя мені жалчиш, що не дай Боже, чи не пропав він з тілом і з душею. А сам усім хазяйством розпоряджав і усе дбав, а що зміг, то й сам робив, не лінуючись. А що тільки збере хоч трохи чого, так і роздає бідним та неімущим. Усіх обділя. Стане було Настя казати: та чого ж ти так клопочеш? Нащо нам все? Чи воно є, чи нема, усе равно. Наш вік – день. Та хоч би й час, каже Наум, не собі я роблю, не для себе дбаю. Усе у руках Бога милосердного, усе Його, а я тільки робітник Його. Передаю через старців Божих у Його святі руки. Гріх лежачи хліб їсти, поки здужаю, довжони робити і бідним подавати. Повелітіти до Марусі, піду, хвалячи Бога, а кому се зостанеться, то і спасибі скаже, і відпомина нас, коли схоче, а не схоче, як схоче. Я своє діло роблю, поки є сил. Минув вже і 2-й год. На 3-му прийшов до них чоловік з города, а він того літа ходив у Київ та й каже: «Кланявся вам ваш Василь». Наум так і скрикнув від радості: «Де ти його бачив?» Та й гукнув на Настю, бо вже собі на старості стала глухенька, щоб ішла ближче слухати про Василя. Зрадувалась і Настя, бо й вона дуже жалкувала, що не було об ньому ніякої чутки. Підсіла до того чоловіка і просила, щоб розказав, де він його бачив і як йому поводиться. От чоловік і каже: бачив його у Києві, вже він не Василь, а отець Венедихт. «Як се так?» – закричали обоє старі.
А так, каже чоловік, що він там пішов у ченці. У ченці, сказали вп'ять обоє, та й стали Богу молитись і дякувати, що довів його до спасенного пуття. Він у Печерському монастиреві і вже дияконом, і при мені, так то розказував той чоловік, служив службу Божу. А як розпитав мене, що я з цих міст і знаю вас, так закликав до себе і казав: «Кланяйся їм, я їх, каже, як отця і матір почитую, і щодня, як служу, то і їх, і вмершу дочку їх на Божій службі поминаю. І скільки дасть Бог віку прожить, щодня буду їх поминати». Через їх молитви Бог мене спас і вирвав з рук диявола. Як вмерла Маруся, то я, грішний, біля неї заклявся самому собі смерть заподіять. І як поховали Марусю, я тихенько від них, щоб мене не спинили, пішов світ за очима, узявши тільки у жменю землі з Марусиного гроба, щоб хоч з одною землею, що її покрива, укупі лежати. Як я йшов і куди йшов через цілісінький день і ніч, і в 5 день, я нічого не тямлю. Схаменувсь вже над річкою. Стою на кручі, а якісь 2 ченця мене охрещують і святою водою окроплюють та говорять мені премудрії речі. Довго того було, поки я у розум, каже Василь, прийшов, а затим ті ченці привезли мене у Київ, у Печерський монастир. От мене тут прийняли і довго розважали, а далі, як прийшло від общества моє увольнення, то й постригли у ченці, а за голос і дияконом настановили. «Кланяйся ж, каже, моїм родителям. От їм і Проскура свята, і нехай до мене прибудуть, коли ще проживу на світі, бо тільки моєї і думки, тільки й помишлення, щоб швидше бути у купі з Марусею». Узяв на ум Проскуру, поцілував та й задумався. А далі й каже до Василя, неначе він тутечки перед ним стоїть: «Адже ти вже тепер отець Венедикт, ти служиш службу Божу. Чого ж ти спотикаєшся? Ей, молись щиро, молись, пам'ятуй, що Отче наші читаєш, да будеть воля твоя, і збави нас од лукавого». На тім же місці у той же час обіщавсь Наум із старою у Київ їхати. Бог їх туди й приніс. Пішли по монастирям, зараз у Печерському спиталися про диякона з таких і таких місць, про отця Венедикта. От їм чернець і каже: «І вже пом'яніте його завпокой. Він і прийшов немощний, та таки себе не поберігав, не слухав нікого, скав усякої болісті і заморив себе зовсім. Далі чах, та от неділь зо 2, як і помер. Та ще таки від суєти не збавився, вмираючи, просив якомога, щоб йому у труну положили якоїсь землі, що у нього у платку була зав'язана, а платок шовковий, красний, хороший платок, просив положити йому під голови. То як закон запреща монахові такі примхи, то його й не послухали. Тяжко здохнув Наум, далі доськався його гроба, і, пришедши з Настею, найняли тут по нім панахиду і у граматку свою записали. Довго стояв Наум над гробом його. Далі здихнув, перехрестився і каже: «Дай, Господи милосердний, щоб ти там знайшов свою Марусю».
Григорій Квітка Основ'яненко. Конотопська відьма. Посвящається Михайлу Якимовичу Бідрягі. Смутний і невеселий сидів собі на лавці у новій світлиці, що відгородив від противної хати, конотопський пан сотник Микита Уласович Забрьоха. Хоч парень собі й чепурний був, а тут і в неділеньку святу не брав білої сорочки, та й, прощайте в тім слові, китаєвих синіх штанів на ніч не знімав, так сердека у них і ночував, рад, що за північ допхався додому. А там, чи заснув, чи ні, вже його, ще сонце не сходило, збудили. Зараз схопився, випозіхався, вичухався, помоливсь Богу, нюхнув разів тричі кріпкої роменської кабаки, прослухав, що йому читали, дав порядок і, зоставшись сам у світлиці, сів на лавці. Голова йому нечесана, чуб не підголений, пика не вмита, очі заспані, уси розкудовчені, сорочка розкристана, край його на столі люлька й гаманець, каламар, гребінець і повна карватка ще торішньої дулівки, що ще з вечора наточила йому паська в пляшку, а він хоч і насипав у карватку, щоб то, знаєте, з журби випити, та як зажурив знову, та й забув, так і ліг, та й заснув. Та й тепер, уставши, не дуже на тую дулівку квапився, бо ще нове лихо зовсім його скрутило, і він і сам себе з журби не тямив. Яке ж то та йому лихо зіклалося, і від чого така журба його узяла? Але тривайте лишень, я вам усе розкажу. І відкіля він так пізно приїхав, і за чим не дали йому добре й виспатись. От кете лишень кабаки, в кого міцніша, та й слухайте. Пан сотник Уласович був чесного і важного роду. Таких, хто скільки не зазна, то сотенною старшиною усе були Забрьохи, а діди і прадіди Микитові усе були у славному сотенному містечку у Конотопі сотниками. Так від отця до сина так сотенство і переходило. От як і старий Улас Забрьоха, такий сотник Конотопський, як помер, та такий усі люди, і старе, і мале, усі плакали. А як ховали, так труну його несли через усе село на руках, мов дідського батька, та біля церкви й поховали, і добре на усіх обідах пом'янули. А як же відпили сорочини, і громада зібралася на пораду, кого начинити сотником, то всі в один голос і гукнули: «А кому ж будь, Уласовичу, Забрьощенку, якого нам лучшого скати?» Отак то й настановили його сотником, і став він із Забрьощенка вже й сам Забрьоха. От він, поховавши батька, сюди-туди оглядівсь, аж вже йому годів 25. Нігде дітись, треба женитися, треба дівки скати. Батько, бо його старий Улас, був собі скупенький, і коли було Микита, як возьме його за серце, стане батька прохати, щоб його оженив, то старий насупить брови, зирне на нього сторч та й каже: «Нехай лишень виясниться, бач, нахмарило. Який тепер сякий такий син жениться? Бач, хліб дорогий, по 5 алтин мішок. Та й тісно нам буде, як тобі жінку возьмемо. Тільки є, що хата з кімнатою, та через сіни противна хата. Та й годі, де мені вас помістити з дітворою, що вже знаю, то й так і обсипле. Нехай лишень опісля, подумаємо». То було Микита почухається, та й з тим облизнем і піде. Тепер же, як старий вмер, йому своя воля. Зараз, узявши противну хату, перегородив, от йому є й світлиця, є й простор. Далі став в дівки скати і сів думати. Вже на яку то він не думав. Перш би то так, що йде. Зараз на Чернігівську протопопівну закинув, та й сам злякався від нерівні. Одної одежі на 2 воза не вбереш, а намиста, кажуть, мірками батько відсипле.
Так таки нічого. Там і богослови їли печені гарбузи, так нашому братчику нічого туди й квапитись. От він і спустився нижче, перебирав, думав. Далі як сплесне в долошки, як загомонить сам собі у хаті. Оце так, оце моя, хлопче, сідлай мерщій коня. Чи зібрав, чи ні, мерщій наш Уласович сів на коня, і як затопотів, так тільки що оком його заздриш. Куди ж то він так потяг прудко? Еге. Колись то десь то на ярмарку бачив він хорунжівну Олену, от що на Сухій Балці хутір прозивається Безверхий. Він, дивлячись тоді, дуже дивувався, що дівчинка й молоденька, а купує борошна багацько. А як став розпитувати людей, так йому й розказали, що в неї нема ні батька, ні матері, а тільки самий брат, що вона хазяйка невсипуща, сама й коло коров, сама й у полі, при косарях і при жінцях, а зимою у винниці сама догляда і се борошно скупує на винницю. Брат її Хорунженко, хоч парень і молодий, так не хоче женитись, а думав у ченці, бо як був недуж, так обіщався. Коли, каже, видужаю, то піду у ченці, віддавши сестру заміж. От і видужав, а дожида доброго чоловіка, щоб йому і господарство, і сестру віддати, і вже ні до чого йому діла нема, усе тільки книжки чита, а Олена за нього усюди по господарству поворочується. От туди то й потяг наш пан сотник Забрьоха. Не взяв же його чорт на вигадки, чує кішка, де сало лежить. Одно те, що дівка здорова, молода, огрядна, чорнобрива, повновида, а худоби, так батечки, свій хутір, лісок, винничка, млинок, вітрячок, а скотини та овечок, так нічого й казати. І усе то їй достається. Затим то так наш Уласович і поспіша, що й коневі не дасть здихнути, і сам не обідавши 30 семисотних верст, і ще з гоном не спочиваючи переїхав, і як добіг до того безверхого хутора, і устав з коня біля Хорунженкової хати, та так і хитається, мов п'яний, а я й кажу, що він і не обідав нігде. Поздоровкавшись з паном Хорунженком і посідавши в хаті, от наші й розговорились проміж себе і признались, що ще й батьки їх проміж себе дружили, то й їм треба не цуратись один одного. Далі Хорунженко питав пана сотника, що куди його Бог несе і за чим. Зараз наш Уласович і став брехати, бо старі люди кажуть, тільки що ще задумаєш свататись, то й станеш зараз брехати, і що без брехні ні жоден чоловік не сватався. Отже ж то сотник і каже, що буцімто йому треба брагу для волів найняти на зиму. А ще де та й зима, і ще тільки Петрівка йде. Так він почув, що у пана Хорунженка у винниці барда добра і добре скотини доглядають. Приїхав найняти і сторжитись. Не знаю я сього діла і ні в віщо не мішаюсь. Проте сестра зна, сказав йому на одвід пан Хорунженко. А де ж Йосиповна Олена? Може, буває, її покликали, то ми з нею і скінчаємо діло, казав Забрьоха. Але, сестра у полі. Поїхали там трошки простя посіяти, так вона догляда, бо вже без неї ніхто нічого не тямить зробити. А ви, Уласович, не скочайте, вона надвечері буде. Поки вона вернеться, дівко, а вточили ж слив'янки, то ми по кухличку по-другому вип'ємо. Та вже ви у нас, пане сотнику, і заночуєте, бо вже не рано, сказав Хорунженко. Панська воля, отвіддав Микита, і радесенький собі. От як вицідили вони самотужки глек слив'янки, а далі й тернівки покуштували, чи трохи прибігла й наша Олена з поля. Бачить, що чужий чоловік, зараз мотнулась, звеліла із ставка потягти карасів і загадала вечерю варити.
Сюди-туди шатнулась і увесь порядок дала, що й на завтра робити, і кому, куди, за чим їхати, а далі одяглась таки любенько, як звичайно панноці та ще й хорунжівні, до старенької плахти та почепила плюстринову запаску, одягла то шовкову юбку та на шию дукат на бархатці та червоні черевички узула, а на голову хорошу стрічку поклала, та й вийшла і поклонилась пану Уласовичу низенько. Наш Забрьоха, як побачив таку панночку, що не тільки що зроду не бачив такої, то вона йому і не снилась така, та аж задрижав і не тямить вже, що йому казати, та вже Хорунженко нагадав та й каже: «Отже, пане сотнику, вам і хазяйка, радьтесь із нею, вона усьому голова». Так що ж бо наш Уласович? Ні пари з уст. Далі прийнявся, мнявкав, та й начне про воли, а кінча про голуби, дума об барді, скаже об тернівці, та як замовк, та й знай слинку ковта, дивлячись на таку кралю. Олена собі дівка була бойка. Хоч пан сотник і сюди, і туди загинав, а вона його зараз розчухала, що він таке є і за чим приїхав. Та же ж каже йому і говорить: «Добре ж, паниченьку, допивайте на здоров'я тернівочку, та повечеряєте, та ляжете спати, а завтра, дасть Бог світ, дасть Бог і совіт, то й порадимо, що треба робити». Забрьоха, почувши сеє, та аж сам не стямився від радощів, дума: «От діло й зовсім, завтра тільки рушники брати». Та за кухлик, та давай знов смоктати з паном Хорунженком, що у ченці збирається, а таки сього діла не кидається і ще й дуже й полюбля. Олена таки частенько до паничів увіходила, так буцім за яким ділом, а тільки щоб більш розглядати Микиту Уласовича, що воно є. То як увійде та поведе очицями, що як терн ягідки на пана сотника, то в нього язик стане мов повстяний, і не поверне його аж пала. Полагодивши вечерю, вона вже більше не виходила. Самі паничі повечеряли і, докінчивши глек з тернівкою, пан Хорунженко хотів вже йти спати, аж ось наш Забрьоха поплямкав, викашлявся, поцмокав, потер уси та й став турацею казати, що йому дяк скомпонував вже давненько для такого случаю. От і каже: «Ось послухайте, паничу Йосиповичу, що я вам скажу. Несоразмірно суть чоловічеству єдино пребивання в дому і в господарстві. Всякое дихання шанується в двойстві. Єдино чоловікові на потребу пояти жону і іміти чада. І аз нижайших возимих сию мысль и неукротимое желание. Пламень мя разжижает, и не отіду, до недежи не совокуплюся з ліпообразною, превелелюбнішою Катти». Та й змовк. Все то йому дяк таке списав, як він було думав залетятися до протипопівни з Чернігова, і Забрьоха дочитав до самого кінця так, як було тоді на пам'ять витвердив, та як згадав, що Хорунжівна не Катерина, а Олена, і не привелебна, а так панночка, от того той замовк і ні туди, ні сюди. Хорунженко зовсім було дрімав, а на сю рацею прислухавсь та й каже: «Що бо ви, пане сотнику, оце говорите? Щось я нічого не второпаю. Чи не після Тернівки оце ви таки стали?» Здихнув Уласович та й каже: «Бодай його писала морока». Все мені таке написав наш воскресенський дяк». «Так що воно таке є?» – спитав Йосипович. «Чи це вірша, чи що?» «Але я й сам не знаю, що воно і для чого», – каже Забрьоха. «Так нащо ж ви мені проти ночі таке говорите? Мене вже за плечей бере». «Та я б і не говорив, так лихо припало». «Та яке там лихо?
Кажіть швидше, спати хочу. Але, кому спати, а кому й ні, сказав Уласович, та й, здихнувши важко, поклонився Хорунженку низенько та й каже: «Вітайте за мене Олену, сестрицю вашу». «Йо», – сказав Хорунженко, задумав, став чухати потилицю, і плечі, і спину, а далі каже: «Побачу, що сестра скаже, нехай до завтрього, лягайте лишень спати», та й пішов від нього. Ліг наш Забрьоха спати, так йому й не спиться. Жде світу, не діжде, щоб швидше йому почути, що скаже Олена. Ну, сяк так дождались світу, поставали паничі і позіходились. Зараз пан Уласович і пита: «А що ж ви мені, паничу, скажете? Чи наша річ до діла? Бо я б побіг мерщій та старостами явив сюди закон сповнити. Кажіть бо». Сопить наш Хорунженко і нічого йому не сказав, тільки гукнув у кімнату: «Ану, сестро, дай нам поснідати, що ти там придбала». Ввійшла з кімнати наймичка, поклонилась та й поставила на столі перед паном Уласовичем на сковороді печений гарбуз. Як розглядів наш Забрьоха таку пинху, як скочить із-за стола, аж вибіжить з хати, аж тут батрак вже й держить його коня, і вже осідланого. Він мерщій на коня та на втікача побіля хат, тільки й чує, що люди з нього регочуться. Йому ще й більш стидно, ще й більш коня поганя, та й вибіг з хутора, розглядів, що за недобра мати, щось теліпається на шиї у коня. Коли ж дивиться, вірьовка. Потягнув тую вірьовку, аж і тут гарбуз, сирий причеплений. Кинув його аж геть, а сам за нагайку: «Знай коня, паня, знай паня». Одно те, що сором, а тут і такої дівки жалко, та ще ж ні ївши, ні пивши. От вже наш Уласович і додому з гарбузом так і біжить, як біг до дівки, думаючи рушники брати. І самому лихо, і кінь морений. Так на силу допхавсь додому аж опівночі і, як я розказував, мерщій. Смутний і невеселий сидів у світлиці на лавці конотопський пан сотник Микита Уласович Забрьоха. Аж об чим він сумував, ми вже знаємо. Еге, та не зовсім. Хіба чи не дасть нам товку оцей, що лізе у світлицю до пана сотника? А хто ж то лізе? Що ж це він так там мордується? То підкнеться у двері, та й назад наші. Ота хворостина, що несе у руках, та його спиня. Коли держить її поперед себе, то тільки ще ніс у двері ткне, а вже хворостина і обіперлась об угод. Коли ж її волоче за собою, то зовсім увійде у світлицю, а вона за ним волочиться і чіпляє його, як та сварлива жінка за п'яницею мужиком. Упоперек же і не кажи її всунути у світлицю, бо кріпко довга була. Лізе то не хто, як Прокіп Григорович Пістряк, сотенний конотопський писар і щирий приятель пана сотника конотопського Микити Уласовича Забрьохи, бо він без нього ні чарки горілки, ні ложки борщу до рота не піднесе. А вже на пораді, як Пістряк Григорович сказав, так воно і є, так і буде, і вже і до 100 баб не ходи, так ніхто не переможе. Що ж то він за хворостину пре у світлицю до пана сотника? Але лучше всього послухаймо, як і об чим вони собі будуть розмовляти, то тоді усе знатимемо. Та ще ж і те знайте, що пан Пістряк суть писар,
12 год вчився у дяка у школі. У год вчистив граматку, 2 годи вчив часловець, півчарта года сидів за псалтерем і з молитвами зовсім вивчив, та й 5,5 года вчився писати, а цілісінький год вчився на щотах. А проміж тим, ходячи на крилас, поняв гласи, і єрмолойні догмати, і сковородині херувимські, туди ж за дяком і піддячим окселентує і Павла чтєніє, коли небагацько закладок, утне на усю церкву голосно, а вже на річах так бойкий, що як розговориться, так усе не попросту, усе з писання, так і наш отець Костянтин, даром, що до синтаксису ходив, слуха його, та здвигне плечима, та й відійде від нього, кажучи: «Хто тебе, чоловіче, зна, що ти там говориш?» Отакий то був у нас у Конотопі писар, оцей Прокіп Ригорович Пістряк. Так як стане він з паном сотником за брьохою розмовляти, так ви тільки слухайте, а вже чи второпаєте, що не знаю, бо він у нас чоловік з ученою головою. Говорить так, що із 10 простими головами не розжуєш. Отже то, як наш пан сотник бачить, що пан писар не влізе у його світлицю з отою довгою хворостиною, та й пита: «Та що то ви, пане писарю, якого чорта до мене в світлицю прете?» «Та се добродію Лепорт обсотенім народочисленії, в налічності предстоящих поновенію вашому, та бодай він сокрушився в прах і пепел, невмістим єсть в чертог ваш. Подобаєть або стіну протяти, або стелю підняти, бо не влізе до вашої вельможності», – сказав Пістряк та й почав знову возитись з тою хворостиною. «Що ж то за Лепорт такий довгий? Хворостина ж йому, мабуть, замість хвоста, чи що?» «Хворостина сія, хоча єсть і хворостина, но оная не суть уже хворостина, понеже убосуть на ній вмістилище душ козацьких прихраброї сотні Конотопської, за нахождением писательного существа і трепетанием десниці й купнощуйці». Отак відсипав наш Пістряк. «Та кажіть мені попросту, пане писарю. О, вже мені те письмо остило та попоганіло. Ну, що нічого й не второпаю, що ви кажете, говорите. Тут і без вас нудьга узяла, і печінки до серця так і чую, як підступають», – сказав пан сотник та й схилився на руку, та трохи таки чи й не й пустив слізочок пари другої. «Горе мені, пане сотнику», – казав Пістряк. «Мимошедшою седмицю глумлягся з молодицями по шиночкам здешної Палестини, і вечеру сущу минувшого дне бих не подвижен, аки клада, і нім аки риба морская. И се внезапная вість потрясе мою внутреннюю утробу, а паче і паче, ягда прочтох і урозуміх повеління милостивого начальства збиратися у поход аж до Чернігова. Сіє, пане сотнику, пишуть, щадять душі наша, да никогда страх і трепет обуяють нами, і ми скобні падем на ложі наша і уснем в смерть. І того ради скритність умислиша, а киби у Чернігов, а хто вість? Чи не дальш іще, о горе, горе, і по Кирику горе. О горе, горе, Ригорович, о горе, горе, Власович». Отак то горювали пан сотник з паном писарем, що прислано їм предписання іти в Чернігов зо всею сотнею, і зібратись зо всім прибором, і узяти провйонту для себе і для коней на 2 неділі. От як горюють пан сотник у світлиці, а пан писар за порогом, далі сей вигадав, бо вже на вигадки завзятий був, та й каже: «Соблаговоліте, пане сотнику, дати мені повеління о сокрушительному преломленні сієї трикратно опоганівшої хворостини. Я же нині суть у ранзі Лепорта, бо самі созерцаєте ясними, хоча й невмитими вашими очесами, що неумістим єсть з нею у чертог ваш».
почухав голову пан Уласович, довго думав, далі й каже: «Себто, по-вашому, переламати хворостину? Так ти бо кажеш, що це вже не хворостина, але пордоб нашій сотні, так щоб часом не було натруски від старших. Бо і сам здоров знаєш, що пан полковий писар щось на нас добирається і так підгляда, щоб мокрим рядном на нас напасти. Не убоїмся, не устрашімся супостата за усею його враждебною силою. Цего ради довліять нам против нього бути мудрим, и сие последнє реченное предписание неупостительно сполнити, і для того, для повели, вельможний пане, да сокрушу сію палицю». Так, покручувавши вуси й очі, у стелю втопиривши, казав пан Пістряк, а далі бачиш, що пан Микита йому ні пари з уст, бо й досі ще не второпав, що той йому каже, та й скрикнув: «Так ламати!» «Та ламай, пане писарю!» Хрусь! Пан писар і переломив хворостину. «Переломишася, — каже, — і се нині можу вміститися в чертог твій». Та сеє кажучи, і уліз у світлицю, і кланяється пану сотнику, і подає йому з двох рук по цурпалку, і каже: «Подозвольте, прийміть». «Та що ти мені оце, пане писарю, тикаєш у вічі? Чи їх виштрикати хочеш, чи що?» – питається його пан сотник, притулюючись до стіни, а боячись дума, чи не погнав Григорович 5 химер, як було після перепою на великодних святках. Що воно таке є? Кажи мені попросту, без письма. «Сіє суть, пане сотнику, замість списка нашої сотні, — каже писар. Його вже не во змогах списати за здрижанням десниці моєї, від глумлення пияцтвенного з вищеіз'ясненними молодицями, і того ради узяк хворостину, і на ній на знаменнах коєждого казака, і се суть вірне число. У кожному десятці по 10 козаків, а усіх такових десятків суть також де 10, слідовательно уся сотня як скло. Соблаговоліте, пане сотнику, що їй учинить, і по сій хворостині, і лицем кличу самою естественною сотню, зібравшуюся біля Палестини Кузьмихи, кривої шинкарки, оче саме обозріти». «Еге, пане писарю, — каже йому пан Уласович, — я б, пожалуй, соблаговолив, так ліків більш 30 не знаю. Лічи сам і роби, як знаєш, ти на те писар. А я все опісля підпишу, бо я на те сотник, щоб не лічити, а тільки підписувати». От і став пан Пістряк лічити. Лічить, лічить, а у 5-й сотні одного козака не долічиться. «Що за притча?» – аж скрикнув. «Со щитах і були усі, і се єдин не обертається. І зайду й паки учиню перепис, хто з оглашенних не дав мені й пред очі ваші стати, біжа і скрися. Не хто я куповательно ілько налюшня». От і пішов на двір до козаків лічити, а пан сотник зараз кинувся до карватки з дулівкою, та, не віддихаючи журби ради, та й висмоктав її дочиста. Аж ось і пан Григорович своїми цурпалками лізе у двері, і веселенький, і швидше, щоб втішати пана сотника, і каже: «Не журітесь, добродії, усе козацтво наше укупі, ні жоден не пошвандяв нікуди, ось де вони є». І прийнявся лічити. У 5-м десятку нема та й нема козака. Як затупотить Григорович ногами, як ухвате себе за чуб, як почав коренити і батька, і матір, і увесь род того присучого козака, який ховається, поки він лепорт унесе у хату до пана сотника. Як на дворі ліче, так усі до єдиного, а у хаті ліче, то один, та усе в 5-му десятку так і щезне, неначе його злидень злиже. Вернувся пан Пістряк до сотні, перелічив козаків усі. Вернувся до пана сотника, лічить по хворостині, що кожного позарублював. Катма одного. Хтось утік. В5 вернеться до сотні, щоб тому, хто ховається, голову побити. Так бо усі якраз, а у світлиці по зарубках нема одного.
та разів 10 таке йому було привідєнє. Вже аж засапав сердешний, бігаючи з хати то в хату, то до сотні, то від сотні, що вже й пан Уласович убравсь і зовсім вирядивсь, і вже шапку узяв, щоб іти до сотні. Так у пана писаря один козак усе утіка, і хто такий? Ні, звісно, бо усі на зборі і один одного держить за пояс, щоб не утік ніхто, поки їх по хворостині перелічуть. Та годі тобі, Ригоровичу, шастатись. Ходім та удвох зо мною перелічимо. Коли там усі, а на хворостині нема одного, так кат його бери, нехай то і пропада, аби живі усі були. Так сказав пан сотник, та й приглядається пильно на писаря, чи до діла то він сказав, і що чи не гримне від нього за нісенітницю, як воно й часто бува. Довго слухався Прокип Григорович і пальцем поводив, а далі цмокне, як підскоче, як крикне: «От ця річ до діла! Утробою сожалію, що такової міштаніє, і зиде із глави моєї, і уклонися у дебрі пустинния. Та вам, пане сотнику, довлієть і полковим суддею бути за такової неограниченної і мудрої рішення, його же і аз не возиміх. Ходімо же, батьку, нині возвеселимося, утроба моя от цілосні сотні, і, скончавши діло, у рем'я й подкріплення вчинити». От і пішли. Агу. І наш пан сотник повеселішав трохи, що якось то ні думано, ні гадано, та придумав до ладу, та ще й так, що і сам Прокип Григорович Пістряк, конотопський сотенний писар, та й той його за вигодку зроду вперше похваляє. А Григорович іде за сотником та своє гада та дума. Все на біду вже йде, коли пан сотник та буде розумніший мене. Нащо ж йому й писар, коли пан сотник та буде розумніший мене? Нащо ж йому й писар, коли сам буде і видумувати, і підписувати? Оце тільки не видно, що сам буде писати, та може й на щотах викидати. Та не дамся, бо я йому хука всучу. Підійшли до самого шинку Кузьмишиного, аж тут і сотня стоїть, і, поскидаючи шапки, поклонились пану сотнику. «Здорові були, діти, чи всі ви тут?» – спитав їх пан сотник, і, узявшись у боки, оглядав їх оком, неначе облічував або розглядував кожного у пику. А він, я ж кажу, більш 30 ліки не знав, а козака ні однісінького у твар не знав і не тямив, хто з них Демко, а хто Продько. «Здоров, батьку!» – торохнула йому громада. «Усі ми тутечка здесь до єдиного!» «А перелічи, писарю, чи не сховавсь який?» – повелівав пан сотник, надувшись, як той сич. От писарю Григоровичеву вп'ять біда. Усі козаки, як стулив хворостину докупи, так і по зарубкам усі. Та який же там чорт мандрував, як увіходив до пана сотника, крикнув Пістряк з серця та аж ногою тупнув. «Хе-хе-хе, та тривай лишень, Григорович», – сказав йому, усміхаючись, пан Уласович. «Адже й козаки усі, із хворостини ні жоден не втікав. Се ти як переломив хворостину, так вона якраз на козакові хруснула. От ти, держачи її на 2 половини, тим одного й не долічувався. А козацтво сеє слухаючи, як підніме регіт. Так, таки, вельможний батьку, так, знай кричить і кажуть, от такий, бачу, наш писар, а бодай його. О, бодай ви показились із козаками, із хворостиною, із ліками, із начальством, кричав на всю вулицю Григорович, а сам як не лопне з серця. Ухопив тую хворостину, поламав, потрощив її на шматочки та й кинув козакам у вічі, приговорюючи: «Цур вам, пек вам, осина вам, нехай вам 112 лихорядок у 1,5 стільки щирячок і болячок, коли знайшовся уже розумніший мене. Нащо я вам?» Та почав 5 з письма, і зайду у пустиню, і вселюся в горах Араратських, у послідніх моря. Цур вам! От пан сотник його і спинив,
і, узявши за руку, і каже: «Годі, Ригоричу, ну не серця. А тямиш, як мені з тебе покипкувати, а ти вже й сердишся. А тямиш, як мені підсунув Лепорт, а я нічого пак не вміючи писати, та на ньому сторчі підписав. А пан полковник і підписав, що каже конотопський сотник, пане Микито, ти єси дурень? Та я за те на тебе й не сердився. Хоч ти й довго мені об тім докладки доклав і в вічі насміхався. Годі ж, годі, ходімо обідати. Не нехай вам сей та той з вашим обідом, окрім хліба святого, бодай той подавився, хто таку мудрацію мені втяв, замотав руками наш пістряк, усе сердячись та й потяг, не оглядаючись додому, та й бормоче сам собі. Подавишся, як я тобі галушку піднесу, підведу тебе під монастир, буде в Конотопі сотник та не забрьоха, кланятимуть цей пістряку. А нам же яка порада буде, загули козаки, дивлячись, що усе їх начальство чи переказило, чи кат їх зна. Писар, мов після дурману, повіяв собі додому, а пан сотник понурив голову та теж потяг до своєї хати. От вертають пана сотника і питаються, що їм робити і для чого їх зібрали. «А лисий дідько вас зна!» — крикнув на них Микита Уласович, лаючись і в батька, і в матір. «Цур вам, відчепітесь від мене. Війтесь собі куди хочете, хоч на шибеницю. Який я порядок дам, коли писар сказився? У нього Лепорт». Це пан Уласович усяку бумагу узивав Лепортом, не вміючи вимовити, чи там предписані, чи що бувало. Нехай, каже, чи не проспиться, бо він часто химери гонить, так тоді розтолкуємось, а тепер ніколи. Та й пішов тихою ступою додому. На те, дивлячись, і козацтво рушило, хто у шинок, хто у солому після такої муштри спочивати, а інші мотнулись на вогороди. Смутний і невеселий сидів собі на лавці, та вже не в світлиці, а у великій хаті конотопський пан сотник Микита Уласович Забрьоха, вернувшись після огляду козацької сотні. До того лиха, що йому вчора Йосипівна Олена, панна Хорунжівна, піднесла, мов тертої підніс кабаки печеного гарбузця. Що він після вчорашнього дня ще не пив, не їв, а тут ще не виспався? Що треба йому збиратися своєю сотнею походу ж у самісінький Чернігів? Та я ж кажу, що після такої біди ще й нове лихо зіклалося йому, що розсердив свого сотенного пана писаря Прокопа Ригоровича Пістряка. А розсердившись, вже він не буде ніякої поради давати, як начальство пришле обчим Лепорт, чи як там його. Тоді що чинити? От з такою то бідою, як йому і не бути смутному і невеселому. Еге. Сидить собі сердека у великій хаті на лаві, в кінці стола, голову понурив аж трохи чи не до колін. Сидить вже він не час і не два, аж ось із кімнати і обізвалась до нього няньмичка. «Чого би ви, паниченьку, сумуєте і сидите мовчки? Чи не пора вже лагодити обідати?» «Не хочу», – сказав Уласович, та й здихнув тяжко та важко на всю хату і підпер голову рукою. От няньмичка, погодивши, і вийшла з кімнати, та дивлячись на нього веселенько, як тая ясочка, і каже: «Або, може, ви вже пообідали? Так, може, або скатись хочете, або що?» «Не хочу», – один отвід дає Уласович і не дивиться на неї. Поступившись, вернулась няньмичка в кімнату та й сіла в куточок ворчати. Ото вже, мабуть, був попа, та, мабуть, там і обідав, бо вже ті попівни, хоч до кого, так попідіб'ються, і усе, сидячи собі, знай коренила попівен. А Микита Уласович, знай собі, сидить і дума про своє. Аж ось риб, хтось увійшов у хату. Пан сотник зирк, аж то ввійшов не хто, як наш Ригорович. Мабуть, відсердився,
Ні, він не відсердився, а прийшов з хитрощами до пана Микити. Ось слухайте, що тут буде. От увійшовши та мовчки і став біля дверей. Не зрадувався ж пан Уласович, як вздрів щирого свого приятеля, а пуще тим, що думав собі, от теперечки вже він не сердиться і дасть мені пораду у моїй біді. Так Григорович бо не туди гне, як став біля дверей, так і став, і мовчить собі, і ні пари з уст не пустить. «Що скажеш, Григоровичу?» – питав писаря пан сотник, а той йому отвід дає, не сходячи з місця. «А що повелете, пане сотнику?» «Та ну собі в болото своїм сотничеством. Хіба не знаєш моєї натури? Перед козаками так я сотник, а ти писар. А коли ми удвох у хаті, так ми собі брати. Ну сідай же, сідай, будемо обідати», – так казав Уласович. «Дякую, я вже обідав», – та й кивнув головою Григорович сеє, кажучи. «От то вже бреше», – каже сотник. «Так сідай, таки я обідатиму, а ти пий дулівку. Ну що за мудря торішня, ще тільки на 7 тижнів почали, так там така, що і п'єш, і хочеться». «І спих трисугубою чашу бідствій», – сказав, здихнувши писар, «і вже не можу вмістити более суетливої дулівки, та некогда обращащихся в устах моїх, яко полинь». «Та що бо ви, пане писарю?» – став до нього сотник люб'язно говорити. «Якого чорта й досі на мене адом дишите? Ну завіщо і провіщо? І сам старий циган не розбере». «Не ліпо єсть, пане сотнику, совокупляти фараоницькое і воїнство з нами, правовірними. Тут і без цигана можна розгребіє сотворити. Єгде поднесоше мені трисубого клятою пенхву, убо що єсть після сього. Аки конь і меск, тьфу, паче і обаче». «Та яка ж там, пане писарю, пенхва? От тільки що ти не второпав тієї проклятої хворостини. Да погибнеть она шумом в пешті огнепалящій. А вам було, пане сотнику, дивлячись на моє глумлєння, мовчання учинити, і не при громаді, аки лев, рикающе, вознепщевати нам'я. Ну, особ мене появши, повідати було мені істину, да не восміються надо мною наші козаки і рекуть нині: писар наш суть дурень, не вмів розібрати, що хворостина суть удобосокрушаємая. Адже я вам добре ще в світлиці повідав: п'ян бих, і не істрезвихся ще до воної урім'є. А ще руті мої дрожаща, аки древесні листвіє, то якова бись глава зо всіми помишленії, бись яко тревольненне море. Того для подобала було вам, пане сотнику, вспять зря покрити пригрішення брата вашого. Сиріч устами ковуху повідати йому, а не во все козацьке услишаніє. Отже, твоя правда, Григоричу. Тепер я і сам бачу, що воно так є, казав наш Уласович. А це було завсігда так. Що пестряк не здума, що не скаже, то все пан сотник мерщій і каже: так воно і є. От як і тепер підтакнув і, дивлячись йому у вічі, побачив сосе Григоровичу, як по губам вареником з маслом. От і став смілість з ним розговорювати і зашучувати, і каже: сідай же, приятелю, якого бо ти чорта там біля порога маячиш, як той цуцик на вірьовці. Ну йди ж, бо йди, сідай біля мене. Я буду обідати, а ти тягни дулівку. Пасько, а внеси лишень повну насадку дулівки. Вийшла Паська з кімнати і, переходячи через велику хату, вже веселенько глянула на свого панича. А Прокіп Григорович думав, далі став по хаті ходити і співа собі під ніс псальму: «Склонітеся, віки, сочоловіки», а далі як бризне шапку об землю, як здихне, та й підійшов до пана Уласовича і, закручуючи вуси, став йому казати: «Єй, істинно не логу, і да пожреть мене общая матер наша земля на сонміщі, а ще збрешу хоч півслова.
Не довліють ні єдиному начальнику угобзення творити своїй десній руці серед писарів. Понеже і по єлику усяк чоловік і мать главу, глава і мать розум, розум і мать волю, а сія рекомая воля повелівають і десницею, і щуцею, і усяким членом. Но сіє суть приклад і сецевої розуміння, чоловік – конотопська сотня, глава – пан сотник, розум во главі, аз – мізерний писар, аз імію волю серед дарування написати бумагу, так що ниглі й сам полковий писар утне подобадною. А ще лі убо чоловік не поведується главі, у неї єсть також де і глава розуму. Во оное время и мать быть и смятение, и содрогание, тако і зді, а ще сотня не мать повинутися пану сотнику, а сей вопреки і мать творити мені худшому, і що паче усього, не прикривати його незнані, но і ще й глумитися. Оле, пощо я на світі прибиваю? Та, наговоривши такого, сів на лавку і рукою підперся та й журиться. А Микиті Уласовичу його й жалко стало, і каже йому: «Коли правду, братику, сказати, то я не второпав нічогісінько, що це ти мені розказував. Бо це, бач, з письма, а ти знаєш, що я його не втну, і що воно мені зараз завадить, як хто з ним до мене підвернеться. Зділай же дружбу, не серця на мене, та з серця не говори мені з письма, кажи просто. Тут і так, не тобі кажучи, лихо, та ще з лихом, а тут ще у похід іти. Ось давай про це толкуватись. Що нам по тому лепорту робити, ну? Чорт зна, бо що ви говорите, загомонів писар на пана сотника. Чи подобає же от начальства, чи подчиненності писати лепорт? Повеление. Несмертне множество разів казах вам, і се узе всує. Та усе ж то лепорт, не що більш. Я рад, що й лепорт витвердив, а другого, що ти кажеш, так я й не вимовлю. Такат їх бери з лепортами. А от давай толкуватись, як у поход збиратись. Адже сотня уся, то й добре. Ну, дальш, кажи, що робити? Став кашляти Ригорович, як згадав, що він лічив сотню. От і став під нього підкопуватись, щоб пана сотника втопити, а самому... Ну, та не будемо поперед розказувати, а слухатимемо, як там було. Отже він і каже, що повелить пан сотник, маю невпустительно сполняти. Та зділай милость, Ригорчу, годі мені сього докладати, казав пан сотник, та й сіда за стіл, бо паська внесла обідати і повну носатку дулівки. Сідай, каже, зо мною, а коли не хоч обідати, так тягни дулівку, та об ділах мені не докучай. От сотник мовчки обідає, а писар сидів, мовчав, далі за ложку та у ту ж миску, та й почав, як він каже, сокрушати перш борщ гарячий з усякою мілкою рибкою та пшоняну кашу до олії, далі захолоджуваний борщ з линами, а там юшку з миньками та з пшеничними галушечками, та печені карасі, та більш і нічого. Хоч наш Ригорович і обідав дома не менш того, що тепер їв і у пана сотника, так йому се нічого. Він удяка у школі вчився, так за голос, що було як на обідах підніме, так як той дзвоник на усю вулицю чути, що аж у вухах лящить, так його пан дяк було по обідам і водить. То з ними привчився і наш Ригорович, і йому не страшно було хоч 6 обідів обідати. Так тим-то і з Уласовичем, як побачив добру страву та ще з свіжою рибою, так і прийнявсь молотити, неначе ще нічого зранку й не їв. Як їв? Їв добре, що аж за вухами лящало, далі схопив носатку та, не наливаючи в карватку, так з неї усю дулівку й вицідив. Далі, уставши за столу, подякував Богу й хазяїну, сів на лаві, викашлявсь, уси розгладив і каже: «Добре я ради трапези і приотминня дулівки пред'яю вишному забвенню прискорбіє моє.
Да не пом'янеться к тому треклятая хворостина, преломленієм своїм похитивши було єдиного козака. Цур їй! Да прибудеть вона трисугубу анахтема проклята, і да згорить в пещі халдейської, а ще лучше, як в гієнні огненій. Давай же діло говорити і діл творити. Да будеть вам, пане добродію, відомо, що нам невозможно у поход виступати. О! І почав карлючки гнути. «Йо!» – аж скрикнув пан Уласовець з радощів і підбіг до нього, щоб випитувати, і каже: «Як це можна? Але порт!» «Але! Ви таки усе своє, – каже Григорович. Вам хоч кіл на голові тиши, то у вас усе лепорт. Ну, дарма! Хоч би вони як не розписували, а нам не можна йти. Нам несуть удобно, нам ніколи». «А чому ж нам ніколи? Зділай, любов, розжуй мені й сеє слово. Чому нам ніколи?» Викашлявшись і подумавши, сказав Григорович: «Яковая нам соприкосновенность до Чернігова і до самої полкової старшини, а ще мир весь погибає». «Як це то?» – злякавшись, питав пан Микита. «Від чого мир погиба? Що ж це таке? Я конотопський сотник, та й не знаю, що мир погиба». «Та кажи ж, бо, будь ласка, від чого він погиба? І чи не можемо його як-небудь оборонити або підперти?» «Погибаєть», – здихнувши, каже Пістряк. «Всім зрящим і дивуючимся ніхто же о помощі не радить. Зрійте, пане сотнику Уласовичу, і ужасайтеся. 3 седмиці, і пол дождь не спаде, і земля не одождися, і небо заключися. Вся притворишася в прах і в пепел, вся прозябенія ізсохша, і єдиная пиль носиться у нашій вселенній, і, о горе мені, грішнику, пиль сія водворяється в непорочнім доселі носі моєм, і дійствує чиханієм, подобно акиби от нюховения, нестерпимія і треокаянные, тьху, кабаки, от неї же чист бих і непорочен от утроби матері моєї дозді. О, горе!» «О, ну, так від чого тут миру погибати, – казав пан Забрьоха, – коли ти, пане писарю, чхаєш?» «Але чхаєш, – покрутивши головою, казав Григорович, – чхнеть і не тільки я, та хоч би сам полковий писар, та що то й казати, чхне і наш найясніший, найвельможніший пан гетьман, як онея зломирська кабака возгнездиться у носі його ясновельможності, а я її, окаянної подобіє суть сецевая пиль, вітром возмітаємая. І а ще не сотворив внезапного дождєнія, усе й схнеть і погибнеть, зелія й злаки зв'яднять, і не будять хлібенного произрастання. Тоді ми не точіє вощихаєм, і не умрем от глада, і жажди внезапною смертію. Розумно вам реку, подобаєть одождати бідствуючу землю нашу». «Ой, отже, пане писарю, я тільки через 10-5 уторопав, що ти мені говориш. Адже ти кажеш, що дощу в нас нема. Так що будемо робити? Чи ми можемо сили небесні знати і можемо зробити, щоб дощі йшли?» Можемо, – закричав на всю хату наш Пістряк, далі як стукне кулаком по столу і ще дужче крикнув: «І паки реку можемо!» «А кажи, пане писарю, як?» «І я, конотопський сотник, і щось і досі сього не знаю», – питав Забрьоха. «Внимайте, пане сотнику, та будьте ласкаві, Микиту Уласович, уторопайте, що я вам казатиму, щоб мені по 10 разів не товкти вам одного. Є на світі нечестиві баби, чаятельно от племене ханаамського, по толкованню канальського, і же вдашася Веяльзевулу і його бісовському мудрованію,
и имуть упражнение у видимстве, и же ночным уременем, нам возлежащим и сплящим, сии нечестиві исходять із домов своїх, і, воздівши на ся білою сорочку, розпускають власи свої, яко вельблюжії, і, пришедши до сусідських і других жителів прибиваній, увходять у кравницю, простореще, хлів, і мають там окрав, і доять і їх, і кротких овечат, і безстроногих кобилиць, і сук злого собачого іщадія, і чторику, воздоять дряпливих кішок, вредоносних мишей, розтлінних жаб, и усякое дыхание ползущее и скачущее, имущее, млековместимые устроения, доять их токмо нечестивым и звістним художеством, и, собравши усі сии млека, дьявольским обаянием притворяют оное у чары, и обые производять усе по своему намерению, яко то. Викрадають сущих младенців з утроб матерних і влагають у онеє або жабу, або мишу, або єще і щеня. Посилають вражду і роздор проміж супружнього пребивання, возбуждають любовне преклонение у юноші к діві, і от онеє к оному, і прочее зло неудоборекомое, а паче усього затворяють хляби небесні і воспрещають дождеві орошати землю, да погибнеть род чоловіческий. Чи понятно вам теперечки, добродію, відкіль сія напасть постеже нашу Палестину, яко не іма мені краплі дощу, даже і до днесь. Ну тебо, не позіхайте та кажіть, чи урозуміли глаголеніє моє? А як же? Хоч і позіхаю, та усе урозумів. Ти оце мені розказував, що в нас чи дощу нема, чи що? Так, так, но через кого сіє бисть? Чи через жаб, чи через кого? Я щось не розслухав. Та яких там жаб? Через відьом, реку вам. Та цур їм, не споминай їх мені, пане писарю. Ну, хоч до вечора ще й далеко, а як налякаєш мене, то я усю ніч буду жахатись і не спатиму. Усе відьом буду боятися. Та нам не подобає їх устрашатися, а довлієть і скореняти до третього роду. А як же ти їх, Григоровичу, скорениш? Ти за неї, а вона перекинеться клубком, кинеться тобі під ноги, зіб'є тебе та й щезне. Хіба ж не бува сього? Чимало старі люди такого розказують, так що, наслухавшись, цілу ніч дрижаки спати не дадуть. Не точию старі люди, но і аз може вам повідати про таковоє глумлєніє. Єдиножди вечору сущу, породоцтво яша мя і повідоміша на вечорниці, і діже я дохом, гуляхом довольно, а пихом без міри єлеко можаху. І єще мені у твердості сущу, і духу своє містоприбивання, і недоходящу хижини старої цимбалихи, внезапу під нозі мої вержеся нічтось. Глава моя закружися, і аж шахтахся, і мотахся сімо і оамо, і не могу, що ми удержатися, падох, аки клада і успох, і спах тамо недвижим, аки мертв, донде же воссія утро. Сиє ж би сни іної, яко наваждєнє преокаянної відьми. Подобають убоїх добре привтюжити, да і злиють дожді своїх сокровенностей, і де оросять землю. Ну як же нам, пане Григоровичу, за них узятись, щоб вони вернули дощі, і щоб нам не наробили опісля якої капості? Не устрашимся і не убоїмся, казав пан Пістряк.
блаженные и вечные слави достойные пам'яті, приоспоминаємий родитель ваший отець, Улас Панасович, велеліпний пан сотник прихраброї Конотопської сотні, його же мудрому управлінні уся вселенная дивувася, і да почиють над ним земля пером, той з сими бабами єгипетськими, просторище відьмами, управлявся благочестиво, мудренно. Довлієть і вам, добродію, по приміру оному, невпустительно сотворення учинити. А що ж покійний панотець з ними робив? Кажи лишень, може, і я теж зумію зробити. Часто поминаємо, отець ваш, їх возкищаще і урічисті топляше, а ще кая суть відьма, та не погрязнять на дно річної, а ще й камінь жерновний на виї єя причеплють, а ще непричасна єсть злу сему, аби я погрязніть у воді. Повеліть, пане сотнику, чи топить їх? Та топить їх, нащо леда що жаловать, рішив Уласович. Благо єсть, каже писар, у трусущу повелю уся устроїти, якоже обичай при такому казусі бувають, і усе буде благоліпно, а у Чернігов вже не підемо. Та ні, пане писарю, не підемо, тільки як би відкрутитись від них. Та відкрутимося, пане сотнику, відкрутимося, і сего ради, аби немедленно пошлемо гінця пішки, кривого Ілька Хверелущенка, да скандибають до вищого начальства з Лепортом, що нам не можна упоходити, заніже ми обаче погрижаємо відьом у бездну нашого ставка. І же щастя погубити увесь мир, сокривши дощ у сокровенностях своїх. Добре, добре, пане писарю, оце ми дуже мудро придумали. Йдіть же та пишіть Лепорт, а я щось, розговорюючи з вами, кріпко спати захотів. Мав було розказати і про свою біду, так не здужаю, так і коняю. Так казав пан сотник, кріпко позіхаючи. От Прокіп Григорич пішов порядок давати, як завтра відьом топити, а Микита Уласович ліг спочивать та наперед трохи чиниськавсь. На руку ковінька нашому пану Пістряку. Зробив з паном сотником, що йому треба було і чого йому давно хотілось. Пошив у дурні, підвів, щоб не слухав предписання начальства, не йшов у Чернігів, може від татар або від ляхів відбиватись, а поки кривий Хверелущенко з одною ногою до шкандиба і начальство прочитав Лепорт, то пан конотопський сотник замість діла прийнявсь відьом топити, подумав, що він то був нерозумний, а то вже й зовсім одурів. Певно, його змінять, а сотником настановлять вже ж нікого більш, як мене. Так дума собі Ригорович, та кахикнувши, як пандяк, збираючись читати полуношницю дума, і ураговим бабам і молодицям, хто мені яку капость робив, або теє-то не сотвориша послушання, знаю таківських, усім віддячу, позаполіскую їх добре. Спасибі, що мій дурень гне шию і лізе у біду, як віл у ярмо. Тепер, Прокопе, тільки паняй. Далі здихнув та сам собі аж голосно сказав. Зіло для нашого братчика, хитрого та розумного писаря, любезное діло єсть, єгда начальствуючий такий дурень, як наш приснопоминаємий пан Забрьоха. Не оскудіє й десниця, і шуйця, і сполняється кишеня і скриня. Смутно і невесело було раз уранці у славному сотенному містечкові Конотопі. Хоч до сход сонця, поки ще й місяць не гаразд сховавсь, і піднявсь було по усім вулицям гомін, бігання, крик, галас. Та й стихло, і весь народ щез, так що ні по хатам, ні по вулицям нема нікогісінько, мов у шинку на Великдень перед Вутренею.
Тільки й чути, що корови, скільки є духу, ревуть, за тим, що хазяйки не йдуть їх доїти і не думають виганяти їх до череди. Телята по хлівцям, чуючи, що їх матки ревуть, мекають і подають голос, ніби просячи, щоб їх швидше випускали. Овечки мекекекають, кози собі теж за ними, та тупотять, та бігають по загороді, шукають, куди б то вискочити і за собою овечат повести. Коні ржуть на усе село, аж луна по зорі йде. По хлівцям гусик гегекають, качки кахкають, квочки куткудахкають, бо усякое дихання без чоловічої помощі стражда. А чуючи такий гвалт, собаки то брехали, а то вже й стали вити. Малі дитинята, такі, що ще не здужають ходити, лазять круг своєї запертої хати та, учепившись рученятами за приспу, силкуючись, підніметься на ноженята та знайде на призбі скіпочку та, узявши у рот, і смокче замість кістки, та як стане у руках їх поворачувати, не вдержиться та плюсь вп'ять на долівку та й заплаче. А тут цуценя, ходячи близько, знаєш, і собі голодне, підійде та й облизує йому слізонький край носа і в роті язиком вилеже, то тут дитина, не вміючи оборонятися від цуценяти, ще й дужче заголосить, думаючи, що хто-небудь прибіжить його оборонити й обітерти. Так що ж бо? Хати по усьому містечкові позапирані. Вози, плуги, борони, рала, де були з вечора поналагоджувані, так собі й стоять. Воли, поївши свою соломку і бачучи, що їх ніхто не напова і не запряга, позринали і пішли собі по вулицям, і де не вздрять калачики або румен, і усякий бур'янець, то там і пасуться. Біля дякової школи хоч би тобі один школяр. І пан Симеон, дожидаючи їх, ходить біля школи, лагодячись на похорони і споминаючи про котію з медом, та пильненько призирається на двір старого Кирика, що вчора вже і маслосвятіє над ними правили, так чи не куриться в нього з труби, що, може, вже й обід варять, коли вже він вмер. Та ба, і труба не куриться, і у дворі ніхто не шастається. Ек-ек-ек-ек. Несливо станесь от одра болізні, дума пан Сімеон і розсужда, ходячи по надвір'ю, які то люди тепер тугі на здоров'я та довговічні стали. Спом'яне про холеру, як то їм тогді було мудро жити, та здихне важко, увійде у хату та й стане різки в'язати на школярів, щоб над ким-небудь серце своє зігнати. По вгородам бур'янець і величенький, та ніхто ж то його й не дума полоти, хоч сапки й лежать біля нього. А промеж грядок з розсадою та буряками та прочою овощою добре справляються, хрюкаючи свині з поросятами. І байдуже, що щонебудь хазяйкам зоставити. Усе повиїдають і носом копають такі нові грядки, що лиха матері опісля них хазяйка і у 2 дня у лад доведе. А тепер нікому їх і вигнати, бо нема нікого. Та й що то? І в самих шинках пустісінько. Шинкар дріма собі на лаві, бо нікогісінько, не то щоб горілку пити, та й жінки з невістками нема. Так тим-то ніхто йому не боронить і дрімати. Посудина в нього, як ще з вечора попереполіскував та порозставляв, так вона і стоїть, і ніхто не навернеться у шинок з ногою. Та чого ж це так у славному сотенному містечкові, у Конотопі, чого так стало тихо і смутно, що не чути ніякого ні від кого гласу? І ні на одній вулиці не зустрінеш ні одного чоловіка, неначе нехай Бог милує, усі люди у усім містечкові повмирали, або, і то не лучше смерті, кримські татари похапали. Де ж вони подівались, що повідбігали і від хазяйства свого, і діточок манесеньких? Та нехай би вже жінки, їм хоч цілий день, зібравшись у кучу, теревені правити. А що мужики їх та діти без обіду,
Так то їм і дарма. А то ж і ні одного чоловіка не зустрінеш. Де ж вони є? Еге ж, аж ген-ген усі зібралися круг ставка та й дивляться. А навіщо дивляться? Так гай-гай. Такого привиденія навряд чи є хто в нашому селі самий старий, щоб тямив, яке теперечка буде у конотопі. Та що ж там таке? Посеред ставу убито 4 палі товстеньких, а угорі пов'язано вірьовками, та в 5 якось то хитро та мудро попереплутувано. Та у кожній палі угорі дірка продовбана, і туди вірьовка просунута. А по ставку їздять люди у човнах, а вони не рибалки, бо в них на човнах не сіті і не в'ятері, а теж вірьовки. А що на березі, так там-то увесь народ із славного сотенного містечка Конотопа іще зібрався, як і сонце не сходило, і місяць негаразд зайшов. От там-то і матері, що покидали їх хати, і маленьких діточок, і поросяток, і птицю, і коровок, і по печам не топили. От там-то й чоловіки, що покидали дома недужих жінок, і скотину, і позабували, що треба у поле їхати. Усі позбиралися дивитися, яка тут буде проява. Та чимало ж їх тут і було. І по всьому берегу, і кругом по горбикам, от як зерна у мішок набрати, так їх там тісно так було. А хлопці та підпорубочі, котрим із-за людей нічого не видко, так аж на верби позлазили і вкрили їх, мов ті галки. А крик, а гомін від того народу, батечки, неначе вода шумить, як у повідь греблю прорве. Усі разом говорять, і ніхто нікого не слуха, а вже ніхто, як наші жіночки-цокотухи. От там-то і шинкарка з невістками своїми, щоби ж них тільки шинкареві і виспатись. Говорять, щебечуть, розказують, хто вчора був у них у шинку, наскільки випив за гроші, наскільки хто набор узяв, хто що заставив, хто з ким і як полаявся, кого прийшла жінка та зайняла шинку, хто жінку в потилицю погнав і очіпок з неї збив, що волосом на всю вулицю засвітила. Як дівчата, обманюючи замість буцімто батькові, для себе купують горілку та по городам нищечком з парубками п'ють, та понапивавшися, перекидалися та боролися, Та годі бо, не усе розказуй, загомоніла шинкарка на невістку, так та й замовкла. А щось, мабуть, добре хотіла казати. А там, з другого кінця, край верб, школярі, замість того, щоб у школу йти та на кому з часловця, кому з псалтиря стихи твердити, а кому мно-тло складати, вони, зібравшись у купку, та скомпонували віршу на свого дяка, та нищечком на 6-й глас і виспівують. Прийдіте усі прихожани, подивітесь, наші всі дяки п'яні, а найбільше Симеон, обаче, от горілки нічого не баче, а накрилась і не вміє співати, і псалтиря забув читати, тільки й вміє школярам собітки давати. Днесь дячиха раз йому голову мила, а і змивши, світло погасила. Як же вріже їх на сім слові пан Симеон різкою, що з дому приніс, та як пожене їх нею до школи, а сам, поганяючи їх, божиться, що за сюю прикладку опріч субітки, що по закону подоба, буде їх шкварити, що в Бога день цілий місяць. А там, біля млинка, от там що діється, гай-гай. Аж 30 козаків, хто з пікою, хто з нагайкою, хто з добрим києм, хто з вірьовкою, а хто з колякою, та усі, що держаться міцно за вірьовки, а тими вірьовками зв'язано аж 7 баб. А що то за баби? Ге-ге-ге, а що то за баби, так я вам розкажу.
Перша збудь вік Пріська Черячка. З молоду не раз сиділа у куні, позводила на той світ аж 3 мужиків і усю худобу попереводила на зілля та корінці та на усякі ліки, та й лічить людей чи від лихоманки, чи від гризі, і від заушниць, бо вона з молоду давила зінське щеня, зніма остуду, переполох вилива, злизує від уроків, сонниці заварює, і чого-то вона не знала. І до неї з усіх місць, аж верстов за 20 наїжджали болящі. То іншому кому жити, той поможе, а кому умерти, то зараз після її води і умре. То Пріська і каже, не так він не дужав, щоб йому животіти. Раз пан Пістряк та просив її, щоб дала йому любощів, щоб його усяка чи дівка, чи молодиця, на яку оком накине, щоб його полюбила. Отже ж то випив тих любощів та й пішов на вечорниці. Та тільки було, що розходився, як же йому завадить, так і додому не добіг. От з того часу і став на неї гонитель. Друга була Хемка Рябокобилиха. Стар чоловік замирала на своїм віку. І вже коли в кого що пропаде, то й не думає йти до ворожки. Вона самій умілій брехню задасть, а скаже на того, на кого хоче, та на кого сердита. А їй як не вірити, коли вона, замиравши, бачила, яке на тім світі є мученіє і злодіякам, і табашникам, і брехунем, і мандрьохам. Так було, кого і до ратуші приведуть, піймавши на бакші з огірками або у коморі з салом. Та коли Хемка скаже, що не він крав, то було зараз і пустять та приймаються за того, на кого Хемка скаже, що хоч його тогді й у селі не було. Отак було, сказала раз і на пана Пістряка. Що то? І старшини не минуло, що буцім він у чоловіка бджоли відрізав. Воно йому так і минулося, звісно, як писарю, тільки вже він на неї з тієї пори націлив. Третя Явдоха Зубиха, стара та престаренна. Але старі діди, що вже на силу ноги волочуть та розказують, що ще як вони були під парубочими, так вона вже й тогді така стара була, як і теперечки, так що, коли б не збрехати, було їй літ з 50 зроду. І кажуть про неї люди, що вона як удень, то і стара, а як сонце заходить, так вона й молодіє. А у саму глупу північ стане молоденькою дівчинкою, а там і стане старіця, і до сход сонця вп'ять стане стара така, як була учора. Так вона, як помолодіє, то й надіне білу сорочку і коси розпустить, як дівка, та й піде доїти по селу коров, овечат, кіз, кобил, собак, кішок, а по болотам жаб, ящериць, гадюк. Уже пак така не здоїть, кого задума. Хоч і ні за що, і нічого нема, то вона таки возьме своє. Раз пан писар Ригорович читав перед громадою якесь то предписання від начальства, і хоч перед тим днів з 5 кріпко курив, а тут складав добре, і вже було по верхам узявсь, як ось і йде Зубиха, та й глянула на нього, і тільки і всього, що всміхнулась. Так що ж, він зараз бумагу об землю, підтикався та й давай вегері скакати перед громадою. Сміху було такого, що не то що. Та з того часу і став пан Пістряк, тільки хоч трошки погуля, то зараз і пожене химери. Отака то булася Явдоха. Четверта Паська Псючиха, не так стара. Так та усе нишком, не хвалячись, чаклує. Тільки й бачать її, що як усі полягають спати, а вона й вийде на двір та й махне рукою. То куди махнула, туди й хмари підуть. А хто б то до неї не прийшов, щоб або поворожила, або дала яких ліків, або хоч що-небудь таке, щоб хоч щось їй поклону не приніс, нічого не озьме і каже: «Я нічого не знаю, ідіть собі геть». Ну-ну, така то й не зна.
5 була Домаха Карлючківна. Як ще з молоду дівувала, так така була хороша, що й розказати не можна. Зростом собі невеличка, хоч у яку хату ввійде, то головою стелі достане. Суха та цибата, на голові волосся, як на кужелі вовна, а коли роззявить рот, так і лопата улізе. Нісочок, як у рябця, а як дивиться з конотопа очицями, так одним у Київ, а другим у Білогород, та й ті, мов сметаною залеплені, а личком біленька, як чумацька сорочка, та ще й тому, мов граблями, уся твар її подряпана. От з такою-то красою вона дівувала. Перш зажадала поповичів, далі спустила на писарів з ратуші, забажала опісля вже й хлібороба, так ба. І личман не дивиться. Нічого робить. Пов'язала сіду голову, перейшла жити у пустку, що на леваді над болотом, та й стала чаклувати та людям капості робити. Вже й не думає ніхто заняти. Ось тільки не поклонись їй звичайненько, або пхни не бачачи, або що-небудь, то зараз і залящить. Будеш мені, песький сину, тямити, тривай лишень. То так і є. Або ходячи спіткнешся, або за обідом подавишся, або п'яний що-небудь загубиш, а вже не минеться так тобі. Хоч, як там кажуть, не тепер, а в четвер, хоч через год тільки вже не пройде тобі даром. Аж страшно більш про неї розказувати. Цюбор їй, ще щоб не приснилось. 6 була Векла, старого Штирі невістка, а 7 Устя Жолобиха. Так нехай вже хто інший розказує, а мені ніколи. Чогось конотопський народ загомонів і закопошився, і комусь розступаються, і дають до ставка дорогу, та вже пак і не до поросят, коли свинь. Смутний і невеселий, надувшись, як той індик перед індичкою, хваброї конотопської сотні пан сотник Микита Уласович Забрьоха іде до конотопського ставка. Хоч на ньому і черкеска синя з позакидуваними назад вильотами, і татарським поясом підперезана, і ножик на ланцюжку за нього застромлений, і пика вмита, і борода виголена, і на голові шапка, та як йому були очі заспані й надуті, то й видно було, що він цілу ніч гуляв. Та й правда ж була. З журби цілісіньку ніч смоктав носатку, а паська няньмичка його знай доливала. Так після такої роботи, коли не виспишся, то й будеш довго чмелів слухати, я вже се знаю. Так куди ж йому не бути смутному і невеселому? Хоч і підійшов до людей, що перед ним усі шапки познімали і поклоняються йому, а він іде собі, надувшись, і ні на кого й не дивиться, тільки щоки роздува, щоб усі знали, що він тут, здесь, є старший. От підійшов до ставка, кинув оком туди-сюди та й крикнув грізно: «А що?» «Совершенію готовася», – відізвався до нього конотопської сотні писар Прокіп Григорович Пістряк, стоячи біля калавурних, що стерегли низку відьом, і придивляючись пильно, щоб котра з них, перекинувшись або сорокою, або свинею, та не дала б дьору. А як почув гомін свого начальника, то зараз, знявши шапочку, і підійшов до нього, і поклонився йому низенько, і каже: «Вожделінного умоіступлення, з дневним містопребиванням вам, пане сотнику, утресугубляємо». «Спасибі», – сказав голосно Уласович, не розчухавши, що йому наговорив пан Пістряк, теж не вмівши й до ладу слова сказати, а так, щоб на ум збереде. Та при тім слові тільки трохи підняв шапку з голови та між її наплюснув 5 на голову та й сказав повагом, усіх озираючи і ні на кого не дивлячись: «Здорові!» А це вже, звісно, і усюди так поводиться, що чим наш начальник дурніший,
тим він гордіший і знай дметься, мов шкуроток на вогні. «Здоров був, батьку вельможний пане сотнику!» — заклекотіла громада, загули чоловіки, залящало жіноцтво, запищала дітвора, та й поклонились йому незесенько. От Ригорович і шепче пану Микитові на вухо: «Сотворяйте ж діло начинання, угобзіте у нашій Палестині порядок». «Цур дурня та масла грудка!» — шепнув йому на відвід пан Уласович. «Як мені укобзити? Як чи там, як, коли нічого й не второпаю, що це таке є?» «Так не творійте ж мені возникновення ні у єдинім ділі», — сказав писар та й пішов до свого діла. Еге, та хоч пан наш сотник Микита Уласович і не мав 9-ї клепки, та ще таки стільки глузду стало, щоб розібрати, що, коли каже «не піп, то й не ймикайся в ризи». Зовсім не тямив діла, так і не вередував вже нічого, не так, як наш генеральний суддя, нехай царствує. Той було і не думай його зупинити. Чи до діла, чи не до діла, знай, підписує, що попада. Писар було зупиняє, так де? Не хочу, каже, щоб діло валялося. Підпишу, от йому й кінець. То було писар, коли тільки побачить, що суддя у колегію йде, зараз і ховав усі бумажки, а то він їх усі зараз і попідчищує. Раз, ось міху було. Я ще служив тоді в колегії і вчив склади писати, бо був ще хлоп'я по 19-му году. Писарчата узяли та й списали таку бумагу, що суддеві ученці постригтись, а його жінку віддати заміж за пана обозного, що з нею було частенько у лісок за губами ходить. Ну, та й положили той лист перед суддею. Тільки таки, що ввійшов, сів, побачив той лист, потяг до себе, перехрестився та й каже, щоб недовго морити, нехай собі дякують, що швидко діло рішив, а винуватий нехай жалкує на себе. Та чирк і підписав рукою власною. А хлопці, ха-ха-ха-ха, на силу писар їх у потилицю попрогонював і, розтолкувавши суддеві той лист, порвав його на шматки. Та дарма, будемо своє договорювати. От пан Уласович стоїть собі, узавшись у боки, як той хверд, що в київській громадці, аж ось і підійшов до нього Хома Калиберда, стар чоловік, та, знявши шапку, поклонився йому разів з 5, а далі осмілився і каже: «Спасибі вам, пане Уласовичу, що кохаєтесь у старовині. Ще покійний ваш дідусь, пан Опанас, таки забрьоха, нехай над ним земля пером, і той не давав нас зобижати. Хоч трохи було засуха ухвати, то він зараз за поганських відьом. Та як 3-4 втопить, то де той дощ і озьметься. І усе було гаразд. Що то старовина, любезне діло». «Буде й новина непогана», — сказав повагом пан Забрьоха та й відступився від Калиберди, щоб той не дуже налазив на нього і щоб часом не позапанібратавсь з ним. Та щоб швидше від нього відчепитись, гукнув на Ригоровича і каже: «А що?» А той, упоравшись зовсім, іде до нього й кахикає, і уси закручує. Це вже така звістка, що з письма стане говорити, та й каже: «Приспі у рем'я совокуплєнє сотворити й погрузити нечистоту во істочники водния. Ануте, братія, дерзайте!» Каламурне козацтво, як почули писарське повеління, зараз і відчепили з відьомської низки веклу штриху, ухопили її мерщій за руки й за ноги, цупко, щоб не викрутилась, та регочучи й помчали до човнів. Вона кричить: «Пробій!» Діточки біжать за нею та й голосять, неначе вже вона і не жива. Старий Штиря туди за ними шкандиба, та плаче, та лає і козаків, і сотника, і найпуще писаря. Так ніхто їх і не вважа, а ще деякі скучі кричать: «Держи, бо, Йосипе, дужче, бач, пручається!»
А інший каже: попалась, а що, це тобі не корову північ доїти. Та й багато дечого прикладували, аж поки її до човна донесли, утеребили у човен і тут ще пусть держали. Як же довезли до паль, тут скрутили їй вірьовками руки й ноги гарненько, та вірьовки й попродівали у петлі, що на палях, та, підсунувши її вірьовками угору, як плюснули разом у воду. Та як каменюка пішла на дно, аж тільки бульбашки забулькотіли. «Тягніть назад, тягніть! Не відьма вона, не відьма!» загула громада в один голос, а хто молодший та ближче стояв, так аж кинулись поміч дати тим, що біля вірьовок. «Погружайте, погружайте, паче й паче, тресогубо окаянною щерь хананейською!» Як віл ревів Прокіп Григорович і спиняв людей, щоб не витаскували назад векли. «Слухайте мене, на усі заводи!» – кричав Уласович. «Адже я сотник, я повеліваю, тягніть назад! Адже не зринула, так вона й не відьма!» «Не відьма, не відьма, не знирнула, не звідьма, тягніть назад!» – кричав увесь народ, і вже писаря ніхто не послухав, і витягли веклу зовсім мертву, відчепили від вірьовок і, не кладовивши на землю, стали на руках відкачувати. Поки сеє ділось, пан сотник, відпочивши опісля крику та турбації, підкликав до себе Григоровича та й спитався: «Скажи мені на милість, за що її повелів топити? Жінка ще не стара і багатого, і чесного роду, не чути було за нею ніякої примхи. Суджу по правоті, без усякого возніклонєння дівствою», – сказав Григорович. «Она суть, хоча іще без старості жона, но і мать пінязя й до біса. Просих і не дала, позичах і не повірила, стражі предах і не відкупалася, як уже другі прочії. Сього ради розмислих ю погрузити і не історнути от толі, донде же не дасть мені, чого й колеко поршу. Живуща матері її дуля, тресугуба живуща». Зрю, що вже її відтрусили. Нехай благоденствують до якого часу. «А воздайте сюди, Устю вечериху!» – гукнув Григорович на клавурних. Притаскали Устю, і теж усе було щось з веклою, тільки Устя, як плюснули її у воду, так тут їй і амінь. Хоч і трусили, та і не відкачали, так і зосталась. Питавсь пан сотник у писаря і про сю, так нищечком йому признавсь, що, каже, желах совокупитися з її щерією Одарією, дуже ліпообразною, і вона, трисогубо нечестивая, замість желаємої дівиці, восклонила у кишеню мою тисячеклятий гарбуз, і покри предняя і задня моя срамотою, як рубищем, так се їй за оноє діло таковая пинхва. Аж ось і перемішав їм Талемін Левурда, кланяючись низесенько, і просить: «Будьте ласкаві, пане сотнику Уласовичу, може б сполоскали і мою жінку трохи, бо трохи вона, чи не відьмує». «Давай її сюди», – неначе проспівав, так заговорив пан Забрьоха. «У нас не попадай, зараз провчимо, а найбільш тих, що добрих людей замість рушників та годують гарбузами». Так здумав своє лихо, здихнув важко та голову понурив і стоїть. А Прокіп Григорович ще тільки почув, об чим Левурда став прохати, та так і затрусився, неначе циган на морозі. Очі йому так і заблискали, пика почервоніла, губи задрижали, і ледве-ледве може слово промовити. «А як ти, а за що твою жінку потопляти? Хіба ж вона волшебствує?» «Хе-хе-хе, а як же не волшебствує?» – казав Талемін Левурда Уласовичу. «Ось послухайте сюди, добродію. Разів з десяток таки мені привидєнніє було, що у саму глупу північ хтось і стука у вікно. Стука, стука, аж поки моя стеха, знаєте, жінка, прокинеться. Прокинеться та й вийде з хати, а я й засну.
та вже перед світом вернеться. То я й питаю, де ти, кажу, була? А вона й каже: ходила до коров, та оце змерзла, та й ляжу. А я кажу: лягай. А вона і ляже, та каже: змерзла, а сама як вогонь. Так се, бачите, добродію, вона не до корову ставала, а чаклувати, певне, чаклувати. А на той неділі, так я вже іменно бачив чорта живісінького, як от вас, пане сотнику, бодай ви здорові були. Ось бачите як, поїхав я на ярмарок та мав там пробути 3 дні, та як мені завадило, так я у той же день і вернувся, пізно вночі. Стук-стук у хату, жінка не відчиня, і з кимось розмовля та регочеться, і світло є в них. Я як рвонув у двері, так защіпка й відскочила, а я ввійшов, дивлюсь, аж в неї в гостях чорт. Та от, як бачите, словнісінько, як пан писар, Прокіп Ригорович, нехай здоров буде. Така йому і пика, і одежа, і усе таке. Я до чорта, а він від мене. Я за ним, проклятий чортяка, та у сіни, а сінешні двері засунув я таки. Він бачить, що не переливки, та у трубу. Я як злякаюсь, як вернусь у хату, та напіл, та що то, і кожухом укривсь, і сам дрижу з переляку, що бачив чорта, і що моя жінка з ним дружить. От я вам і кажу, непевна моя жінка, зовсім непевна. Сполощіть її хоч трохи, може, тогді дощ піде. А що ж, так і сполоснути, пане писарю, ану. Так то сказав пан сотник Ригоровичу. Як же той крикне на нього, так що, ну? Чи ви обуяли? Закричав на нього. Чи ви таки попросту одуріли? Вам не довліє ніякого рішення впускати без потребності моєї, за тим, що треба усякое діло угобзити і законне присовокуплення соєдинити. А ти, гаспецька лебурда, от що касательно тебе закон повеліва. Онного неуключимого Толемона Левурду, наважденням своїм приведшого сожитіє своє серед жінку до дружелюбія з сатаною, Дух Свят при вас, пане Уласович, убо подобаєть забити усякому такому сину нозі укладу. Агов, хлопці, поймітесь його і водворіте у ратушу, і присовокупіте нозі його доклади, бо сам сознання учинив, що видів осязяв живого чорта, убо він є колдун, чаклун, воутріє із обіюки ями сього грішника. Поки се пістряк розказував, а сердешного Левурду вже й помчали до ратуші, а Ригорович повів оком, та з якоюсь молодицею чорнявенькою ззирнувсь, усміхнувсь, покрутив вус та й гукнув на калавурних козаків. «Ану-те, водворяйте у преісподній води до маху Карлючківну!» І після Карлючківни тільки забулькотіло, а громада, бачачи, що вона не вирина, загомоніла. Ні, вона не була відьмою, не була. І Приську Черячку, і Химку Рябокобилиху, і Паську Псючиху топили, і котру втопили, а котру відволодили, що народ аж об поле руками б'є та дивується ще й каже: «Де ж та я відьма? От усіх топили і всяка порина, а відьма не знаходиться». Микита Уласович вже й дрімати став. По його так вже б пора б і додому. Чи будуть дощі йти, чи ні, йому нужди мало. Не стане свого хліба, йому принесуть. Конотоп не мале село. Без сварки і лайки, і без позивання не обійдеться. Усе, знай, позіха та погляда на свого пістряка, що задумався та пальцем, знай, штрика то в лоб, то в ніс. Думав та й крикнув: «Давай, остатки во язицях, водворики сюди, я вдоху зубиху!» Приперли й ту, відопхали човном до паль, підв'язали вірьовками, підняли до гори. Плюсь, як об дошку, так наша Явдоха об воду, і не порина.
А як рибонька поверх води, так і лежить, і бовтається зв'язаними руками та ногами, вихиля черевом і попереком і приговорює: «Купочки, купусі, купочки, купоньки». Увесь народ так і жахнувся. «От відьма, так, так!» – закричали усі. А Микита Уласович як позіхав, та побачив сеє диво, та так йому рот роззявлений і зостався. А Прокіп Григорович так аж танцює понад берегом та знай нетрудяще кричить: «Востягніте ще, верзіте во тьму водною!» Так що ж бо? Як не пащекує, а Явдосі нічого не зробить. Підтягнуть, гепнуть її скільки сили у воду, так не порина й не порина, та ще й глузує над усіма, та усе знай товче: «Купочки, купоньки». «А вознесіть сімо каменія і плинхводіланія», – здумав пан Пістряк, і так і народилася цілісінька куча цегли й каменюк усяких, що хлопці, почувши приказ, зразу мотнулись і нанесли. «Возложите каменія на нечестивою вию її, і на руці, і на нозі її, паки потопляйте її», – так командував Григорович, аж підскокуючи круг ставка, та з серця аж зубами скрегоче. Нав'язали моторніші цілісіньку низку каменюк на вірьовку, і, підвізши на човнах, аж на силу 3 чоловіка підняли тую низку та й накинули Явдосі зубисі на шию і думають: «От пірне». А вона, урагова баба, і не дума. Плава поверх води, та що ослобонили їй руку і вірьовки, так вона нею полощиться та й жартує: «А що ж, намистечко мені на шию почепили, а перснів і нема? Еге, бач, які добрі, кете і перснів на руки, і замість черевичків чого на ноги. Сокрушайте трисугуба окаянною кощунку ханаанською, чердь халдельською», кричав, як опечений Прокіп Григорович, та аж запінився, як скажений, бачачи, що нічого відьмі не зробить і що вона над ним кепкує. Нав'язали їй на руки й на ноги каменюччя, бо жив той чоловік, що мені про це розказував. А хто й казав, коли, знаєте, Йохім Хвайда, що позаторік вмер. Так божив, що пудів 20 нав'язали їй на шию, на руки і на ноги, та, відчепивши від вірьовок, та її пустили у воду. Та що ж будеш з сучою-присучою бабою робити? Так і плава поверх води, і руками і ногами бовтається, і знай приговорює: «Купочки, купусі». А далі урагова баба обізвалася й до писаря, та й почала його кликати: «А ходи, Прокіпочко, сюди, немо у купці купатись. Ходи, бо не соромсь, от надіну на тебе намистечко і перснів тобі дам». А Григорович аж увесь чуб обірвав собі з серця, що й поганенька б то баба, та над ним глузує. Далі кинувся до Уласовича та й каже: «Неусомнітельно сія баба суд от баб єгипетських. Вона єхидна прилюта, похитила дождевиє каплі іскри у себе у чванці або у винному місцеві. Повели, пане сотнику, возмутити її розанами, та потерпить до претерпимості і да розпустить хляби водні, і да ороситься земля». «Ой, ну не второпаю, пане писарю, що ви говорите. А я кажу вам, робіть, що знаєте, тільки швидше, бо вже обідня пора. Я вже давно дав дьору. Так хочеться дивитись на сю комедію, що на бабі цілісінький вісь каміння, а вона не тоне, а плава поверх води. Робіть собі, що знаєте, а я буду наготове дивитись. Я на те в конотопі сотник». Повелів Григорович піймати у воді відьму Явдоху. Так де? Хлопці човнами і не здоженуть, і вірьовками накидають, так усе нічого. Так прудко плава, як тая щука, тільки попереду й позаду хвиля устає, бо, звісно, як відьма плава, вже пак не по-нашому. Плавала, плавала, шниряла, та як бачить, що усіх потомила, так і піддалась. Що ж то зрадувався народ, як злапали відьму Явдоху зубиху. Усі кричать, гомонять, біжать до неї, проти неї. Усяк хоче тусана або запотилишника їй дати. Та їй за що? Нехай не краде з неба хмар, не хова дощу у себе в миснику. Ось як усі біжать круз неї, то за нею, та її аж на руках несуть, боячись, щоб не вирвалась та не втекла. А вона й байдуже.
Вона співа весільної пісеньки, як молода з дружками ходить. А наш Григорович перед веде та аж біжить з радощів, що таки напав на відьму, і що він її тепер скрутить і вимучить з неї, щоб віддала дощі назад, що покрала, та з радощів такі баляси точить, що не тільки хто, та й сам себе не розбере, що він і говорить. Далі закричав: «А дадіте сімо вербових, і удвойте лозових, і возглуміте її, і лекосили вашої буде». Де взялись і різки, скрутили зубиху Явдоху. Тільки що класти її, вона як то руку випручила, та й повела нею кругом по народу. Отже ж слухайте, що з того буде. От як положили її, по 2 парубки сіло на руки й на ноги, а 2 узяло здоровенні пучки різок та й почали чистити. Дже, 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 аж засапались б'ючи. Б'ють, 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 і вже цурпалки летять. А що ж Явдоха? Лежачи під різками, казку каже. Був собі чоловік Сашка, на ньому сіра м'яшка, повстяна шапочка, на спині латочка. Чи хороша моя казочка? Та бийте окаянною ханаанку, аж заревів Пістряк. Хлопці деруть щомога, а Явдоха своє. І ви кажете: та бийте окаянною ханаанку, і я кажу: та бийте окаянною ханаанку. Був собі чоловік Сашка, на ньому сіра сірм'яшка, повстяна шапочка, на спині латочка. Чи хороша моя казочка? Та деріть дужче, крикнув щоємочий сам пан сотник Конотопський Микита Власович Забрьоха, що вже його дуже брало за живіт і печінки під серце підступали, бо не обідав і досі. Хлопці перемінились, узяли нові почки і стали пороти, а зубиха знай своє товче. І ви кажете: та деріть дужче, і я кажу: та деріть дужче. Був собі чоловік Сашка, на ньому сіра сірм'яшка, повстяна шапочка, на спині латочка. Чи хороша моя казочка? Соплетіте резонацію стернія і удвойте їй поруганія на лядвії, скомандував пан Пістряк, довго думавши, що б їй ще придумати. Хлопці чешуть Явдоху терновими, а Явдоха своє товче. І ви кажете: соплетіте резонацію стернія і удвойте поруганія на лядвії. І я кажу: соплетіте резонацію стернія і удвойте поруганія на лядвії. Був собі чоловік Сашка, на ньому сіра сірм'яшка, повстяна шапочка, на спині латочка. Чи хороша моя казочка? Та й до вечора не переговориш усього, що там було. Вже не тільки Григорович Пістряк, та й сам сотник Забрьоха почав сердитись, що нема кінця ділу. Б'ють, б'ють бісовську бабу. Скільки хлопців перемінилося, скільки різок перебрали, і вербових, і березових, і тернових. А їй і не позначилось нічого, неначе тільки що лягла і ні трішечки і не бита. А вона собі, знай, товче свого чоловіка Сашку. Отже ж то, як сеє діється, і гаспецьку католикову Явдоху б'ють, проліз крізь народ, та так і обступили Явдоху, та й не надивуються Демко Швандюра, стар чоловік і непевний. Подививсь, помотав головою та й каже: а що це вам за іграшки далися? Чи то пану сотнику знать скучно стало, так ви його забавляєте, як малу дитину, що різками порете, неначе кого путнього, вербову колоду? Як колоду? Що це він каже? Де там колоду б'ють? Загула громада і, дивуючись, розпитує. Де колода? Не бачите? Так дивіться ж, сказав Швандюра та й повів рукою по народу навпаки сонця. Так що ж, удивлення та й годі. Тоді усі побачили, що лежить товста вербова колода, попереплутувана вірьовками, і сидять на ній 4 хлопця здоровенних, і держать її якомога, щоб не пручалась, а 4 б'ють тую колоду з усієї сили добрими різками, неначе кого путнього.
а біля тієї колоди лежить сама по собі Явдоха-зубиха, і не зв'язана, і регочеться, дивлячись, як працюються люди замість її та над колодою. Так, скажете, се і не удивлєніє? Се вона, як її покладали парити, так вона рукою повела й напустила на усіх, хто був тут, мару. А Демко свіжими очима прийшов і бачив, що твориться, і як дещо знав і вмів проти цього що-небудь робити, то він і відвів мару від людей. От тоді тільки побачили, що били не Явдоху, а вербову колоду. «Ге-ге-ге-ге-гей!» – зареготався народ. Вже нащо пан писар, що сердив скріпко, а тут і сам розреготався, як узрів таку комедію. І що ж будеш робити? Звісно, що проти насилки нічого не зробиш, коли не вмієш, як її відвести. Ну, посміявшись, прийнялись радити, що з Явдохою робити. Той те, другий друге каже, а Демко швандюра той гаразд навчив. Таки, каже, нічого не думайте, а положивши, дайте добру хльосту, поки відверне дощі та роси, що знаю в неї на намисниках та на полиці. Та не бійтесь нічого, при мені не здужа навести. Коли ж і наведе, то я відведу. Хоч вона і відьма, та й ми, хоч не усе, а що-небудь таки знаємо. Нехай вона й прирожденна, а я тільки вчений, та дарма. Побачимо. Так восклоніть же її паки, закричав Ригорович, і сотворіть їй школярську сікуцію, якоже і нам вооноє урем'я собітки твориша. Ще добре й не вимовив, а хлопці вже й мотнулись, розперезали, положили, січуть, і вже наші Явдосі не до казки. Вже і в неї у самої на спині латок 70, як у чоловіка Сашки. Мовчала, мовчала, хотіла відтерпітись, так ще не родився той чоловік, щоб утерпів під різками. Далі як заскавучить, як заскиглить, а далі як стане кричати: «Не буду до суду, до віку, батечки, голубчики, пустіть, пустіть, вернуй дощі, вернуй роси, буду тобі, пане сотнику, і тобі, Ригоровичу, у великій пригоді, тільки пустіть». «Годі», – повів Микита Уласович голосом поважно, а Пістряк знай своє: «Усугубляйте паче і паче». Хлопці не знають, кого й слухати. Половина б'є, а друга жде. «А бодай вас, пане сотнику», – так загарчав на нього пан Ригорович, – «іще було у п'ятерить уподобало за такової злодіяння. Се вона мені зробила, що я після перепою химери погнав. От таке злодіяння». «Але злодіяння», – казав пан Забрьоха, – «тобі б усе тільки злодіяння й робити. Тут тільки трихи та мнихи, а вже обідати пора. Чи ще буде після такого парла дощ, чи ні, хто його зна. А що ми голодуємо, так все певно. А що нам, суча баба, з серця утнеть який бешкет, так і того треба боятися. Звели лишень покинути Явдоху, нехай відпочине після такої бані. Нехай тепер ханьки мне, ми ще доберемося до неї. Ходімо, Прокопе Ригоровичу, до мене. Паська наварила мудрого борщу, а після обід не буду скатись та розкажу тобі, який мені бешкет зробили позавчора у Безверхім хуторі. Ти ще цього не знаєш». Сказавши сеє, потяг пан Уласович додому. Прокіп Ригорович нас зоставсь і стоїть, мов обпечений. Узяли його думки та гадки, який то там бешкет зробили пану сотнику у Безверхім хуторі. Думав, а Явдоху за тим, знай, чешуть, аж цурпанки летять. Далі підняв палець догори і каже: «Догадавсь, сього мені й треба було. А покиньте, хлопці, бідну бабу понапрасно мучити. Пан сотник звелів було її парити до вечора, а я її помилую». Підвели Явдоху й ледве-ледве живу поволокли її додому. Народ так заклекотів за нею, все кричачи: «Відьма, відьма, покрала з неба дощі». А Ригорович іде собі та щось дума, далі й каже: «Такої мені і треба. Піддобрюсь і до неї.
Вона допоможе його втопити, а мені винирнути з писарства та на панство. Та й потяг. Смутна і невесела ходила по своїй хаті, проводивши когось від себе і зачинивши двері, конотопська відьма Явдоха Зубиха після прочуханки, що їй дали край ставка при усій громаді за чаклування. Хто ж то був у неї тогді, як усяк її цурався, бачивши, що вона є прирожденна відьма, і що в воді з каменюками не тоне, і дощі з неба краде, і мару на людей на села. Але хто? Не хто, як наш Прокіп Григорович Пістряк, конотопський пан писар. Він-то, почувши від пана сотника Уласовича, що йому було у безверхім хуторі від панночки Олени, він зараз узяв на думку, як би то йому свого сотника зовсім з'їсти. От від обід прийшов до Явдохи, приніс їй усяких гостинців і помирив з нею, що буцім се не сам він звелів її і топити, і парити, а що се пан сотник вигадав, і що буцім то хотів він її до вечора парити, а він же взяв свою голову. І став її пильно прохати, щоб якби того пана Микиту зовсім у дурні пошити. Він оце увечері прийде її прохати, щоб Явдоха так зробила, щоб Йосипівна його полюбила і за нього заміж пішла. А він піддасться у чаклування, так тут його і начинити дурним, щоб із сотенства відцурався. А намість того настановити сотникам його, Пістряка. І обіщав, що тоді Явдосі своя воля чаклувати, як і скільки захоче. Хитра Явдоха наче і піддалася, подарунки забрала і обіцяла все зробити, чого Григорович бажав, і проводила його оце з хати. Довго вона після нього ходила по хаті та щось думала. Вже б то її сісти хочеться, так не може притулитись, так що щиро її повчили. Вона лежала і на печі, і на лаві, так не влежить довго, бо тільки й можна животом лежати, гарчерева або боком і не думай. Так її усюди списали. Ходить по хаті, ходить та й погляда на свої глечики, горщики, кухлики, де з усякого звіра і з усякої гадини є молоко, що вона з них понадоювала, перевертаючись до кожної матки усе різно, щоб не жахались і давались доїтись. А усі тії глечики, горщики, водянчики, кухлики стояли деяке на полиці, інше на намиснику, було й на припічку, було й на самій печі. Яке вже поставлене на сметану, а яке ще стояло під лавкою та край помийниці. Під полом лежали всякі трави й коріння, м'ята, любисток, терлич, папороть, собаче мило, дурман, усякі реп'яхи, куряча сліпота та й багато дечого. На полу на подушках лежав кіт муругований та усатий, і тільки йому й діла, що їв та спав. Та коли що було надума, то зараз до своєї хазяйки і озветься «Няу-няу». А вона усміхнеться та й каже «Так-таки, котусю, так». А коли вона що надума, то й питається його «Чи так, котусю?» То він до неї «Няу-няу». Еге, і знали один одного, що говорять. Більш у неї не було ніякого хазяйства, та й нащо їй? Чого забажала, то уночі перекинулась чи собакою, чи мишею, чи жабою, чи рибою, і чого їй треба, усього достала, і є у неї. Так вона то, сумуючи, ходила по своїй хаті і, поглядаючи на своє зібрання, казала собі на думці: «Є усяке, не піду до людей позичати». Далі зирнула на двері, що, я ж кажу, тільки що зачинила, проводивши когось то з хати, і каже: «Приводь тільки швидше проклятого сотника, я йому віддячу. Я б тобі, Григоровичу, хука усучила, та нехай лишень опісля. Тепер ти мені прислуговуй, а як з'їм гаспицького забрьоху, тоді приймусь і за тебе, сучий Пістряче».
Хороше, що оце ти мені розказав про Забрьоху та про Олену. Ось я його оженю. Достанеться і тобі, що мене так занапастили, що й сісти не можу, і знущались надо мною, що при парубках порвали на мені і плахту, і сорочку, і пазуху розірвали, і очіпок збили, що я волосом освітила, та били мене, о, та били ж мене, ох, били ж, били, що ні сісти, ні лягти не можна, а усе отой швандюра, що зняв з них мару. Отак-то вона і довго сама собі розмовляла, аж поки в хаті зовсім стало темно, що хоч око виколи. Аж ось на вулиці загавкали собаки, вона й каже: «Ану, котусю, відкрий свої очиця й посвіти, чи не вони се йдуть». Кіт як розплющиться, як гляне своїми очима, та так як жар засяли, а Явдоха і бачить, що йде Микита Власович Забрьоха, конотопський пан сотник, а за ним писар його, Прокіп Григорович пан Пістряк, і щось у руках під плечем щось несуть. От вона зараз шатнулась, достала каганець, піднесла до кота, тернула його проти шерсті, так іскри з нього й посипали. І вона засвітила каганець, поставила на стіл, а сама полізла під стіл чогось то доставати. Аж ось рип у двері, і ввійшли пан сотник з писарем. Шапки з паличками постановили біля двері, а самі стали і озиратись, і пан Забрьоха і каже: світло горить, а її, бачу, і дома нема». «Де то вже нема», – обізвалася Зубиха, лізучи з-під покуття і таскаючи превеликенний горщок, ганчіркою зав'язаний. «Ось де я була. Оце доставала горщик з хмарами, що була заховала її на 39 рік. Так отже пан сотник Конотопський присилував мене повипускати хмари і дощ пустити». «Та вже, тітусю, годі обсім», – поклонився пан Забрьоха і став гостинець доставати. «Ось тобі хусточка, що мені попівна вишивала та подарувала. Так оце поклоняюсь нею вам. Так от ще аж цілісінька копа грошей. Тільки будь ласкава, тітко, не серце на мене і вибачай, що так з тобою прийшлося». «Все так, та є то, якось то не хотячи». «Як не хотячи?» – аж запищала, крикнувши Явдоха. «Як не хотячи? Коли б тобі хто так пику списав, то ти б не так сказав. Не хочу твоїх подарунків, цур тобі, пек тобі, війся з ними. Не мішай, іду дощі випускати, а то в 5 пеня буде, і завтра вже й не стоятиму. Пустіть мене, піду дощ випускати». «Тіточко, матіночко», аж в ноги упав сердешний Микита Уласович, та кістляві руки відьомські цілує та просить: «Не буду вже тебе турбувати, та й що мені за діло, що нема дощу? Отак пак. Я тут є сотник, голодувати не буду. Той прийде з хлібом, той з паляницею, той з буханцем, а інший і мішечок борошна привезе. Аби б тільки позивались, то нам, старшині, й дощі не під час, хоч би їх, тітусю, і повік держава у себе під покутем. От моїй біді поможи. Нате лишень, пожалуйте, от пляшка дулівки, от 50 тарані, ще свіжа була по весні, ось де ж і серпаночок. Тільки зділайте милість, пособіть моїй біді. Ось що я вам розкажу». Знаю про твою біду, якого тобі мудрого печеного гарбуза піднесла Йосиповна Олена, що з безверхого хутора, і як ти після нього на силу на другий день очуняв. Знаю усе. Аж і здивувався пан Забрьоха, що відкилясе, каже, вона усе зна, неначе тут була, та й став її пуще прохати, щоб вона вже не сердилась і заступилась за нього. «А що я тобі робитиму?» – питає Явдоха. «Не йде за тебе хорунжівна, так мені яке тут діло. Не йде, так скай другої». «Та де її у гаспеда скати?» – здихнувши, каже Уласович. «Одно те, що не придумаю, де другу скати, а друге те, що далебі не хочу, бо смертельно улюбив Йосиповну Олену, так що хоч би мені і суддівна, аби хоч і полковничівна, так я і не подивлюсь на них,
бо улюбив Улену усім тілом і душею, і серцем, і усім животом, і бачу сам, що коли її не достану, то або утоплюсь, або удавлюсь, або світ за очима піду. Поможи, пані маточко. Та беркить їй у ноги, та аж плаче, та просить, щоб не дала йому не своєю смертю пропасти, та так, щоб як-небудь поворожила, щоб вона за нього захотіла йти. Та як за тебе йти такій дівчині, вп'ять каже Явдоха. Вона дівка-козир, чи одежею, чи на виду собі, так зовсім дівка, а худоба і грошей до ката, а ти що? Куди ти годишся? Та дарма, тіточко матінко, дарма. Нехай я й стидкий, і бридкий, і усякий, а ти таки зроби, щоб вона мене полюбила, та щоб за мене заміж пішла. Що копа, то копа оце на столі лежить, а от 40 алтин, та ще... Ні, каже Явдоха, та й відсунула від себе гроші. Мені сих креймахів не треба, нащо вони мені? У мене є усе, і чого забажаю, усього достану. Ну, а коли ти так пильно просиш, то нехай вже і змилосердюсь над тобою, тільки зроби мені от що. Що звелиш, пані матусю, усе зроблю. Чи ж звелиш конотоп спалити так разом з 4 кінців і запалю? Чи звелиш усю конотопську дітвору, що ви, відьми, не любите, так за один день усіх до єдиного й потрощу? І того раз, та мені тепер от що треба. Озьмите от того сучого та присучого сина Швандюру, що зняв мару з людей, що я була наслала, як мені сікуцію давали. Так озьми його під арешт, буцім він або прокравсь, або тебе лаяв, або що хоч на нього набреши і зведи пеню, та оббери у нього всю худобу, бо він собі заможненький. Та щоб на тебе родичі його не гримали, так ти віддайте і усе є пану писарю Ригоровичу. Благое діло і мудре рішення, пані Зубихо, єй, істинно, так обізвався пан Пістряк, сидячи собі на лавці край вікна, а Явдоха й каже, бо йому сироті нігде взяти, тільки що спадками живитись, а Швандюру возьми й вижени із села, щоб його й дух не пах. От коли се мені зробиш, то і я тобі. Мурлуняв, мурлу, обізвався відьомський кіт, і Зубиха схаменулась та й каже, ні, ще ось слухай ще. Домашена Ятрівка хменна зозулиха, не можна біля її хати йти, так і доклада мені про те полотно, що в неї з огорода пропало, та якось опинилось у мене у скрині. Так вона мене злодійкою озива і усякі докладки доклада. Так чи не можна було її, підрізавши, теж з села вигнати? Та для чого не можна? Тільки кажи, усе роблю. Так казав пан Уласович, повеселішавши, що вже відьма стала до нього добріша. Оце усе, коли зробиш, то і я. Мурлу, мурлу, замурликав 5 кіт, і Зубиха знов стала договорюватись і каже, та ще от у чим пожаліюсь. Димко Сіроштан просвідку мені не дає. Позавчора хвалив, що мого кота вб'є. Так його то, пане сотнику, провчи та провчи. Та провчу ж, тітусю, так що до нових віників буде тямити. Тільки зроби й моє діло, пильно пристаючи, прохав її пан Забрьоха, і чого б то він не обіщався їй зробити, аби б вона так починила, щоб Хорунжівна за нього пішла. Ну, добре, синку, добре, коли ж так, то й так. Буде за тобою бігати Хорунжівна Олена і ночі не спати, як і ти за нею. Кицю, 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 мурлуняв, мурлуняв. Добре ж, казала Явдоха. А йди, пане Уласович, зо мною з хати та уступи з порога лівою ногою на пісок, щоб твій слід зостався й обізначився на піску. От і вивела його з хати, і слід його зібрала у хусточку і зав'язала. А далі, вернувшись у хату, посадила на лаві край стола, а Ригоровичу звеліла каганцем світити, а сама, узявши пана Забрьоху за лівий ус, і стала волосся відділяти. Заколупне нігтем волос та й лічить. 1, 2, 3, та як відбере 9 волосів, та 9-й і рвоне зовсім. Пан сотник кричить, пан писар регочеться, Явдоха Зубиха щось шепче та спльовує, а кіт мурличе на усю хату.
От так-то у бідного Микити Уласовича відьма виривала 9 волосся з лівого вуса і нарвала їх усіх аж 8. Достала шматок паперу і завернула туди теє волосся, а пан Забрьоха, повитиравши сльози, що так йому й текли від скубіння, став питати відьму, що коли вже, каже, вже зовсім поворожила, то вже я й піду. Іди, синку, здоров додому, та лягай спати, та й жди від хорунжів неприсилу, щоб слав за рушниками. Пан Уласович це почувши, та за шапку, та з хати, та не оглядаючись додому, щоб відьма не здумала ще де в нього вирвати волоссів. Побіг сердешний, не дождавшись і свого писаря, бо той зостався ще у відьми і щось довго з нею гомонів, і кіт з ними мурликав. А як виходив пан Пістряк з Явдошиної хати, так чути було, що казав. І се оце благонаміренно устроївши, гряду у свою Палестину, прощавайте. Ідіть здорові, сказала Явдоха, зачиняючи за ним двері у хату, та й одізвалась до кота. Кицю, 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 мурлу няв, мурлу. Тут зараз узявши, зняла з голови очіпок, сіду, як молоко, косу розпустила, узяла білу сорочку та й наділа на себе, та ні пояса, ні плахти не підв'язала, так і стала по хаті ходити та шептати усяке колдовство, та у всякім углі серед хати і стала знов щось по-відьомськи бормотати. Далі узяла з кухлика якоїсь води, та усе бормочучи побризкала тою водою і себе, і жлук то всередині, а кіт, що є духу, навчить, а далі на ноги устав, та потягнувсь і засвітив очима ще дужче, чим каганець у хаті палав. Тут Явдоха мерщій у жлук то і полізла. А як вилізла, так стала дівкою. Та й дівка ж не мудра, і молода, і хороша, і чорнява, і ще, мабуть, красивіша від чернігівської протопопівни. От як переродилась наша відьма, узяла жаб'ячої сметанки та кобилячого сиру, головок від тарані і, поскладавши на тарілочку, поставила перед свого котуся і каже: «Коли, котусю, захочеш без мене їсти, так от тобі ласощів, не скучай без мене, поки я вернусь». А сама, доставши аж 5 дійничок, погасила каганець і пішла з хати доїти, кого їй треба було. Тільки таки, що другий півень крикнув, тут Явдоха, що є духу, ускочила в хату і впала, мов нежива. А як віддихнула і устала, так вп'ять стала старою бабою, як і була. Зараз кинулась до свого кота і розказує, мов чоловікові: «Котусю, киценьку, чи не скучав же ти без мене? Я трошки забарилась, поки пообдоїла усіх коров, овечок, а все ще мені треба було щучого молока на одно діло. Кинулась до ставка, та поки вражу щуку зупинила, поки її замовила, щоб далася здоїти, аж і крикнув перший півень. Та хоч він нам і не страшний, та все-таки треба було поспішати, щоб не заспівав другий, тоді б так на вулиці й простяглась, як тепер тутечка. А кіт, знай, хвостом помахує та усами поморгує, та що є духу нявчить, так то рад був своїй хазяйці, що вернулась». От вона йому постановила ще усякого молока і сметани, і стала поратись та дещо мішати та варити на чаклування, аж ось і світ. А тут трохи погодя і прийшла до неї жінка, уся голова обв'язана, і йде і оха, і прийшла і оха, і сіла і усе оха. «А відкиля ти, молодице?» – питає її Явдоха. «Та я здалека», – каже молодиця, охаючи. «Коли знаєте хутір, що на сухій балці, а зоветься Безверхий, ох!» Явдоха моргнула на кота та й каже: «Ні, не чула, і зроду не була, і не знаю, хто там і живе. Ти з чого до мене прийшла?» «Та не вам кажучи, прикинулась бешиха, та усю пику мені роздуло. Ох, та оце мене люди нараяли, щоб до вас іти. Зділайте милість, тітусю, робіть, що знаєте, тільки поможіть, щоб я сьогодні виспіла до панянки нашої Хорунжівни Йосипівни Олени». Та сеє кажучи, і положила на стіл буханець, 5 яєць і шага грошей.
Зубиха зараз і кинулась, положила долі ніж і звеліла молодиці стати на ньому босою ногою проти тієї щоки, де самий дужчий опух. А сама достала у покришку жару і положила туди кусок страшної свічки та ладану та клаптик тієї хустки, на чим становлять паску під свячення, а молодицю закутала, щоб увесь дим нікуди більш не йшов, тільки на неї. А сама знай шепче та спльовує та дме на жар, а кіт нявчить на всю хату. От курить та курить, а тут молодиця геп, і впала на долівку, мов нежива. Зубиха її відволодала і посадила на лавку та й каже: «Не журися ж тепер, минеться, як на собаці присохне. Все з очей. Який то чорнявий парубок та на тебе дивився та завидував». «Так і є. Це наш панич», – казала молодиця. «Такий, як на мене, не вздрить, так у вічі і загляда. А на тій неділі узяв та рукою погладив мене по щоці та й сказав: що за уж чорта гарна молодичка. Я так і згоріла, та від того часу так мене і узяло». Тут Явдоха й стала її розпитувати, об чим їй треба було, а далі її проводила з хати та й каже: «От тепер добре. Тепер усе Смутна і невесела сиділа на призьбі біля своєї хати панночка Йосиповна Олена Хорунжівна на своєму безверхому хуторі, що на сухій балці, а білими рученятами коперсала у голові братику свому пану Хорунженку. Він сердешний той день з панотцем, що заїжджав до нього, поховавши когось на другім хуторі, та за обідом, поївши добре вареників та карасів у сметані жарених та запивши сколотинами, бо це вже діялось після Петра, витягли самотужки по носатці тернівки, а вишнівкою на дорогу запили, а під вечіркуючи, панич убрав аж 5 мандрик та горщичок масляків, у масличку та у сметані пряжених, що дуже їх любив, та так його, хто його знає від чого, і завадило. От він і приліг до сестриці на коліна, та як та йому й скала, а він і заснув. Тут прийшли з поля і корови, і овечата, от їх тут біля панночки і доють, і молоко у глечики зливають, а вона і байдуже, їй наче ні до чого і діла нема. Забула дивитись і на дійво, забула братику і у голівці скати, тільки у неї і на думці, що... Тільки що хотів був розказати, об чим наша Хорунжівна думала і чого була смутна і невесела, аж ось і прийшла до неї бабуся, така старенька, що на превелику силу дибле. От підійшла до неї та й каже: «Дай Боже вам, панночко, вечір добрий, нехай вам Бог помага». Аж здригнула Йосиповна, що не бачила, відкіля вона й узялась, і як перед нею стала. А далі, трохи схаменувшись, і каже: «Здорова, бабусю, а відкіля тебе Бог приніс?» «Та я так собі. Я і здалеку, і не здалеку, я і тутешня, і я і зовсім не відсіль. Я і нічого не знаю, і усе знаю. І хто, і по чому журиться, і я знаю, і не знаю, і що подіяти, і вмію, і не вмію». «Ох, бабусю, та ти не проста», – питається Олена. «Та простісінька, бач, не вашого панського роду, а проста собі стара баба, не знаю нічиєї журби, не знаю, хто, сидячи на призьбі, журиться об Дем'янові, що пішов у поход з козаками. Я такий того не знаю, хто біля колодязя усю ніченьку з ним просиділа і на прощання зняла з руки срібний перстень і віддала з хусточкою, що сама усякими шовками вишивала». «Ох, мені лихо, бабусю, та ти усе знаєш. Не гомони, будь ласкава, братик прокинеться та почує, та мені сміятиметься. Нехай після вечері я тебе покличу, то ти в мене ночуватимеш, та й поговоримо з тобою. Під повен місяць тепер то й робити, що треба. Нехай братик іде до себе у хату, збуди його, а я тобі скажу, що треба робити та ділом спішити. Я знарошне до тебе сьогодні після вечерні з Києва пішла». «Як це можна? З самісінького Києва? Після вечерні?
Та сьому не можна статись, питав Олена, дивуючись. Як таки можна від Києва так скоро дійти? І близенький світ. Пожалуй, дійти не можна, так ми то знаємо, як воно робиться. Збуди лишень братика швидш, нехай йде до свого діла, мені треба швидш поспішати. Та братику щось завадило трохи не з очей. І був здоровий, та як глянула на нього та чорнява молодиця, що коло корови ходить, та глянула та й усміхнулась, я сама бачила, та після того так його за живіт і узяло. Чи соняшниці, нехай Бог боронить, чи що. Все очі наробили. Та не журись, я відведу. Ось збуди братика, а я навчу молодицю, що йому треба робити. Від неї сталося, вона нехай і зніма. Олена стала братика будити, що хріп на весь двір, а бабуся підійшла до молодиці, а та зразу їй крикнула: «Ох, тітусю, і ви до нас прийшли?» «Але не кричи лишень», – каже бабуся, «а от що зроби. Озьми шупу-шупу-шупу-шупу». Нічого не можна було розслухати, що їй там бабуся шептала, тільки опісля молодиця їй каже: «Та добре, добре, забавте тільки панночку». «А вже», – каже бабуся, – «все вже моє діло. Ходи ж сюди за мною». Та й привела молодицю до панночки та й каже: «Ось я навчила молодицю, як з панича соняшниці зняти. Йди ж, паниченьку, швидь з нею, вона зробить тобі, що я звеліла. Та швидше робіть, а то тебе так розбере, що і на стіну полізеш». «Ох, лишечко», – казала, злякавшись Хорунжівна, «іди ж, братику, іди швидше. Роби йому, Мотре, як бабуся казала, та роби гаразд, не спіши». От пан Хорунженко пішов з молодицею у хату, а бабуся плюсь біля панночки сіла та й каже: «Тужиш, моя зозуленько, за своїм сизим голубоньком, та ба, нема його тутечка. Пішов далеко-далеко, аж до Чернігова». «Та по чому би ти, бабусе, все знаєш? То се тобі розказував, що я там чи журюся, чи що там таке?» «Я й не знаю», – питала, соромлячись, Йосиповна. «Вже то я не знаю», – каже бабуся. «Нащо ж нам і зорі, коли нам на них і не дивитись? Гляну з вечора, гляну й опівночі, подивлюсь і перед світом, та й знаю, де що діється». «Коли ж ти знаєш усюди, де що діється, то скажи мені, бабусю, що робить тепер?» – сказала Олена, та й почервоніла, як кармазин, і язик став, мов повстяний. А бабуся перехопила та й каже: «Дем'ян? Еге-ге-ге, Суденко Халявський Омелянович? А тож, ось слухай, доню, що він робить. Оце був з козаками на муштрі перед паном полковником та, втомившись, прийшов додому, роздягся, розперезався та й ліг, сумуючи об тобі, та й журиться, що дума не швидко тебе побачить. І кажуть таки, що не швидко їх спустять. Не журись, може, ти його і сього вечора побачиш». «Де то вже, бабусю, мені його побачити, та ще й сього вечора? Він не птиця, щоб йому до мене прилетіти». «Хе-хе-хе, хоч і не птиця, а прилетить і уродиться отут перед тобою, як оце я. Чи хоч, щоб прилетів?» «Де ж то вже, моя голубочко, не хочу, аж жишки трусяться, щоб хоч би його побачити. Зділай милость, нехай прилетить до мене, та чи не буде йому якої від того надсади?» «Таки аж нічогісінько, він та не козак. Прикличе його, пань-маточку, хоч на часиночку, хоч на годиночку, хоч би я на нього подивилася. Що знаєш, те й роби, а я нічого не пожалкую. Усе тут моє, дам тобі усього, чого забажаєш. Добре ж, доню, добре, ходім своє робити». От і ввійшли у велику хату, позащіпали і двері, і вікна, а вже і сонечко стало заходити. Панночка затопила в печі, сама сходила по воду, а йшла по воду, як бабуся її навчила. Не прямо до криниці, а вулицями обходила навпаки сонця. Прийшла до криниці, набрала відро води та й вилила до сход сонця. Друге набрала і вилила на заход сонця. А третє, набравши, що є духу, не оглядаючись, і вп'ять не прямо, а вулицею за сонцем.
От як принесла та й настановила кашник з водою, а бабуся достала з-за пазухи зілля, любистку, материнки, чорнобривцю, цвіту папороті, терличу та усього по пучечці всипала в кашник та й пристановила до вогню. А сама узяла муки пшеничної, замісила водою та й вийняла з калитки у папірці кошачого мозку, відколупала пальцем та й положила у те тісто. Далі достала у себе з хустки, що був зав'язаний, слід пана Забрьохи, та й розділила пополам і одну частку всипала у те ж таки тісто, замісила і скачала коржик, посадила в піч пектись і усе з приговорками та спльовуванням, а хорунжівні звеліла сидіти на полу, підібравши під себе ноги, не жахатись і що взрить не боятись нічого, і все думати про свого молодана. От як коржик спікся, вона й дала його з'їсти Олені за 3 рази, запиваючи з водянчика водою, що нашептала бабуся, а затим і горщик з зіллям став закипати. Бабуся, гукнувши на Йосипівну, щоб нічого не жахалась, узяла другу частку сліду Уласовичевого та й всипала у кип'ячий горщик і стала мішати, а сама аж у піч мов улізла, та що є духу і кричить: «Терлич, терлич, 10 приклич, а з 10 9, а з 9 8, а з 8 7, а з 7 6, а з 6 5, а з 5 4, а з 4 3, а з 3 2, а з 2 1 та доброго». Та й примовила нищечком, щоб Хорунжівна не чула: «Пана сотника Конотопського Забрьоху, Уласовича Микиту, а хто жде та дожида, та нехай собі дріма». Та й дмухнула на Олену, а та ні з сього, ні з того і стала собі дрімати. В 5 вража баба стала горщик мішати і в 5 кричить у комень тії ж речі: «Терлич, терлич, 10 приклич», та й звела на одного усе-таки пана Уласовича. Далі й примовила нищечком: «А хто сидить та ждеть, той нехай собі заснеть». Та всп'ять дмухнула на Хорунжівну, а вона сердешна так і заснула. Стала бабуся утретє мішати зілля, і вже що є духу у трубу кричить на терлич, і як довела до одного, так аж запищала від натуги, кричучи зо всієї сили та зовучи пана Уласовича, а на Хорунжівну дмухнула і говорить: «А хто спить сопе, так нехай і захропе». А від цього панна Йосиповна бебех у подушки та й захропла на всю хату. А тут щось із сінею хатні двері — геп, та й стогне, і щось мурниче, і охка. Ге, побачим опісля, що там буде. Смутний і невеселий стояв, руки зложивши, хваброї Конотопської сотні пан сотник Уласович Микита Забрьоха у славному сотенному містечку Конотопі, на вулиці біля шинку, де усегда збиралася сотня чи на муштру, чи на переліку, що чи не втік котрий козак часом бува. Стоїть він, сердека, руки зложивши, голову понуривши, мов віл перед ярмом. А козаки начисто, уся сотня, як скло, перед ним стіною стоїть, шапки поскладавши на приспів у шинку, щоб як буде яка муштра, так щоб не поспадали з голов, а дітвора, що тут такий біга круг козацтва, щоб не попідбирала та не позаторили куди геть. Так ото стоять козаки і ждуть, що ж з ними будуть робити і який приказ буде, та промеж себе дещо й базікають, мов вода на лотоках шумить, аж луна йде. Та доставши з халяв хто ріжок з кабакою, та нюхають та чхають, а хто люльку, та тут її розпаливши і смокче. Пан Забрьоха сього нічого не вважа, і не бачить, і не чує, що край його діється. Йому здається, що він і досі слуха, що читав йому пан писар Конотопської сотні Прокіп Григорович Пістряк, а сей давно вже прочитав, що треба, та, зложивши бумагу, кладе у кишеню. Аж ось пан Уласович здихнув тяжко та важко, мов ковальський міг, та й пита писаря: «Зділай милость, приятелю Григоровичу, розкажи мені словами, що ти там у Лепорті читав».
Ти знаєш, що я нічого письменного та не розжую, хоч і у школі вчився, і вірою почав було вчити, та не же за ним, як затявсь, так покинув письмо. Так ти мені не читай, а розкажи, що оце за лепорт приніс козак з Чернігова. Адже ми послали лепорт, що в поход не підемо, хоч нехай кіл на голові тешуть. Нам ніколи, друге діло зайшло. Так чого ще вони пощекують? Уся спирра чернігівська безумію удадеся, став казати, покашлявшись, пан Пістряк. Восписують предписання і лають вас, пане сотнику, і мене воссивають, прощайте усім слові, дурнями, за неже ми возгнущалися їх повеліванням і не направихом стопи наша до Чернігова. Догадався, хоч через 10-5 уторопав, що ти, пане писарю, говориш. Так себто нам усе-таки збиратись до Чернігова? Не іначе, як обаче, сказав Григорович, моргнувши усом. Так трястя ж їх матері, от їм дуля підніс, та, зложивши дулі, і став крутити. Крутив, та на Чернігов і по села, та усе прицмокує. А далі як крикне: «Не піду! Я їм послав через Кривого лепорт, що нам ніколи!» А пан Пістряк і каже: «Та наш Кривий іще не сотворив до Шкандибанія і до половини путі. Не возмущайтесь, пане сотнику, ми не ізидемо, донде же не получимо отвідствування на ваше сомнітельство». Так, Григоровичу, не підемо. Бач, я мудро спомпонував. Не підемо, та й не підемо. Ну, хлопці, сонечко заходить, розходьтесь вечеряти, а завтра чим світ з косами косити мені. А ходім, пане писарю, до мене вечеряти. Паська наліпила мудрих вареників та спрягла яєшню. Ой, лишечко, ой, рятуйте, ой, біда, став пан Уласович не своїм голосом пробі кричати та за боки хвататись. Пан Пістряк і козацтво кинулись до нього, що йому так сталося. Аж він шелесть піднявся до гори і полетів, як птиця, усе-таки кричачи, що є голосу. Що ж то ужахнулися усі люди у славному сотенному містечку Конотопі, як побачили, що їх прихваброї сотні пан сотник Микита Уласович Забрьоха та піднявсь під самісінькі небеса і без крил, та летить, як тая птиця. І жінки, і мужики, і мала дітвора, та що то? І старі повиползали з хат дивитись на таку прояву, і усі ж то позадирали голови і дивляться, як пан Забрьоха, мов птах який заморський, летить попід небесами. Руками бовта, мов крилами, черкеска йому роздувається, ногами дрига, шаровари напружились, сам употів, ніби у гарячій бані, і летить, і кричить, і де заздрить на землі чоловіка, то скільки є голосу пити просить. Сеє, бачачи, старі люди плюють, жахаються, жінки голосять з переляку, а малим дітям не одному довелося переполох виливати. А то ж і не страшно? Ага. Прокіп Григорович, бачиш, де таке діло, став, задравши догори голову, рот роззявив, аж горлянку видно, очі вилупив та руками, знай, розмахує, щоб то піймати та вдержати пана сотника, що полетів, як гусак. Та й козацтво усе, таки усе до одного дивувалися на сюю кумедію. Та як і не дивуватись, бачачи, що чоловік у своїм умі і ні з того, ні з сього полетів, як птах. І коли б все опівночі, та як усяка нечисть товчеться, а то ще й сонечко тільки що зайшло. Стара льозниха ледве від старості та від недуги вийшла на відвір'я і, дивлячись на козаків, як вони збирались, як проміж себе жартували, як лагодились муштру викидати, здихнула та й каже: «Слава тобі, Господи, що я не козак. Не здужаю через хату перейти, а то б треба було бігати та боротись та муштроватись. Не хочу козаком бути». Та й задивилась на них, а далі зирк, летить понад нею щось таке страшне.
Розглядівши, потюпала до козаків і стала їм розказувати, що вже не дожидала пана сотника, бо він у вирій полетів. Я, каже, сама бачила, летить, мов ворона, тільки що не крака, а знай, пити просить. Пан писар і козаки, нічого робить, порозіходились і порозказували, хто не бачив, як конотопський пан сотник Микита Уласович Забрьоха полетів, мов ворона. І усі, хто про це не почує, здвигне плечима та й дивується і каже: «Жди ж добра, коли і начальство ваше обвідьмилось». А Прокіп Ригорович зна, де раки зимуються. Він хоч і перелякався, та не забув ні про вареники, ні про яєшню, ні про паську. Гульк до неї та на вечерю, та про пана сотника вже і не згадували. А наш пан сотник летів сердешний, летів від самого Конотопа і не зна, де він опиниться і що з ним буде, аж гульк хутір, і він чує, що став спускатись усе нижче, нижче. Розглядає, придивляється, аж це хутір безверхий, що на сухій балці. От летить та летить понад хатами та в хорунжевий двір, де вже він не раз був. От як улетів у двір, та до хорунжевиної хати, та й сіни, та прямісінько у хатні двері, що зачинені і зсередини защепнуті були, геп, мов добнею, та тут і простягнувся, як колода, і не дише, і не ворушиться. Оце то гепнуло у хатні двері, де чаклувала над хорунжівною конотопська відьма Явдоха Зубиха. От Явдоха зараз і обізвалась до нього: «Не стогни дуже і не охай, щоб хто не почув, та йди швидше в хату». Відщепнула йому двері, кличе його, кличе, аж нема гласу ні послушання. Лежить наш пан сотник, мов одубів. Нічого Явдосі робити, поволокла його самотужки у хату, і як переволокла на друге місце, він і застогнав, і очима луп, і не пізнає, де він опинився. Розглядаючи усюди, пізнав Зубиху, зараз стогнучи, й почав коренити батька і матір її, що зробила над ним таку капость. А Явдоха тільки знай своє товче: «Не знаєш свого щастя, та не кричи, бо розбудеш усю двірню. Що ж будеш діяти? Злякав, нігде дітись. Ніколи тепер тобі переполох виливати, на лишень понюхай сього». Та й піднесла йому під ніс тертого хріну. Він як нюхнув, так шхнув аж тричі, а далі став просити пити. Явдоха взяла води, пошептала над нею, збризнула його тою водою, далі злизала язиком хрест-нахрест через вид, щоб з очей його не сталося, та й дала йому тієї води напитись. Він за один ковток чималий водянчик так і висушив, та й каже: «Дай, тітусю, ще». «Але, – каже Зубиха, – я тебе не пити сюди прикликала. Покинь трихи та мнихи, та приймайся за діло. Бач, яка краля лежить». Пан Забрьоха озирнув очима, аж і вздрів, що на полу спить панна Олена, та так і задрижав, мов опарений. Та й справді ж бо краля була. То хороша була, а то й розіспалась та й розчервонілась, що твій кармазина борожа у саду. Корсет розщепнувся, сорочка розхристалась, коси тільки як порозпускались, так ті вже прикрили пазуху, та й то не зовсім. Уласович наш, як вздрів таку кралю, та так і заходивсь круг сонної, мов павич, тільки навспинячки танцює біля неї та розгляда, та плямка, та слинку ковта. Забув і працю свою, що стільки перелетів, і забув, що й пити просив. Не йде на ум ні їда, ні вода, що перед очима біда. Він би щонебудь і придумав. Так Явдоха його за полу сіп і притягнула до печі і каже: «Схаменись, лишень, блазню, треба діло робити, а не ханьки мняти. На, лишень, оцю жабу, та й скрути її головку набік, і ще живу, не здохшу, укинь мерщій у піч за жар». От пан сотник і зробив усе, як веліла йому Явдоха, і ще жаба пищала, а він її вкинув у піч, відкіля Зубиха увесь вогонь вигромадила на припічок. Як спеклась і зсушилась тая жаба,
Явдоха достала її, обірвала усе м'ясо, а кісточки позбирала і стала з них вибирати. От і знайшла одну точнісінько, як виделочка, і навчила Уласовича, що з нею робити. Пан Забрьоха притулив тую виделочку до серця панни Хорунжівни. Вона зараз спросоння і заговорила, і каже: «І вже мені, пан Халявський, плюю на нього. Микиточку, мій голубчику, де ти? Прибудь до мене, хоч би я на тебе подивилась». Уласович з радощів як зарегочеться на всю хату, і якби не спинила його Явдоха, то так би й кинувсь на Хорунжівну. Так та його за руку дьорг, відвела та й навчила, що ще треба робити. От пан сотник і стоїть біля неї, та знай з одної кишені вийме каменючки, то камінці, креймашки, скляночки, жарнівки, це все надавала йому зубиха. От вийме жменю сього добра, подержить на руці, побрящить та й пересипле у другу кишеню, і так довго робив, а панна Хорунжівна знай з просоння проговорює: «Микиточку, душко Уласовичу, час від часу дужче тебе люблю». Далі Явдоха подала йому жаб'ячу кісточку, що неначе карлючка, і по її наущенню тільки пан Забрьоха заколупнув Хорунжівну легесенько під серцем, так вона так і розпалалася і стала казати: «Не хочу, за Халявського, не силуйте мене, віддайте мене за Забрьоху, коли не віддасте, утечу». Тут Явдоха відвела Уласовича від панночки і каже: «Бач, як я зробила, що вона тепер на Халявського плюватиме, а за тобою вбиватиметься. Тепер зовсім пора додому». «Як додому? Тільки усього й буде?» – пита пан Микита. «Буде з тебе і сього. Чого тобі більш?» – каже Зубиха. «Тепер не журися ні об чим і жди, як вони по тебе будуть присилати й панькатись коло тебе. Тепер поїдемо додому». «Як же ми, тітко, поїдемо? Коли в 5 летіти, то цур йому, єй, не можу». «І ні вже, синку, і мені тебе жаль. Тепер поїдемо, та хоч ти дорогою дрімай, хоч і спи, то не бійсь нічого. Перед світом будем дома. Я завтра в 5 тут буду і дам панні Олені оці жаб'ячої кісточки, щоб носила при собі. Поки буде носити, поти буде тебе любити. Ходімо ж з хати та й поїдемо, а то вже скоро панночка прокинеться». От Зубиха позбирала усе своє, поскладала, як їй треба було, узяла днище і веретено і вийшла з Уласовичем з хати. Вийшовши, каже Забрьосі: «Сідай на днище по-козацьки, мов на коня, а я де-небудь причеплюсь, мені не первина». Тільки таки, що Уласович заніс ногу, Явдоха як свисне, як цмокне, днище піднялося вгору, на ньому пан сотник верхи, а ззаду підсіла Явдоха та знай веретеном поганя та цмока та приговорює, мов на кобилу, і піднялися під самі небеса. Сидить наш конотопський сотник Микита Уласович Забрьоха на днищу, мов на коні. Ноги йому без стремен так і теліпаються, і щоб не впасти, руками держиться за теє днище, а воно чкурить ще прудше, чим яцькова приблуда. А назаді Уласовича причепилася Зубиха та аж скиглить від холоду, бо вітерець продував їй, кріпко скубенти докучали. Не вспіли вони добре оглядітись, а вже й конотоп недалеко. Явдоха щось забормотала, а щось днище все нижче, та плюсь, біля забрьошених воріт і впало. Пан Уласович як гепнув, та аж не стямився і не вздрів, як Явдоха з днищем щезла, і не вглядів, хто з його хвіртки шморгнув, тільки й бачить, що паська когось проводжала. «Чи се ви, паниченьку?» – питав вона свого Уласовича. «Де се ви пропадали, і досі я оце усе за вами журилася?» «Чого ж ти вийшла за ворота?» – розпитував її пан сотник. «Із журби», – каже паська. «А кого ж ти проводжала з двора?» «Та там
Чужий бичок забравсь було до вашої скотини, так я... Бичок, до скотини. Гм-гм-гм, ворчав собі підніс пан Микита, уходячи у хату, та й звелів засвітити світло, бо у хаті було поночі. Унесла паська світло, дивиться пан Забрьоха, що на столі недоїдені вареники, і 2 ложки, і 2 тарілки, і носатка вже порожня, а дулівки катма. Поморщивсь, закопилив губу та, поворчавши, бичок до скотини, та й пішов у світлицю, погасив світло та й бебехнув на ліжко та, подумавши, кат їх бери, в мене є тепер хорунжівна, та й захріпнав. Смутна й невесела, прокинувшись, сиділа на ліжку панна Хорунжівна Олена Йосиповна у своїй хаті у безверхому хуторі, що на Сухій Балці. Сидить, позіха, очиці протира і сама себе не розбере, де вона, що з нею робилось, що їй таке снилось і від чого їй так тяжко та нудно. Аж ось де не взялась конотопська відьма Явдоха Зубиха, увійшедши у хату, й каже: «Добрий день тобі, панночка! Чого ти така смутна та невесела? Ох, бабусю, тепер я усе згадала. Що се ти зо мною наробила?» – так охаючи казала панна Хорунжівна. «Але мовчи та диш», – каже Явдоха, «на лишень оцей капшучок та на шнурочку почепи на шию, то усе гаразд буде». Та сеє кажучи, і почепила їй на шию капшучок, а в тім капшуці жаб'яча задня права лапка, та з неї пересушене серце, та лобова кісточка, та Микитиного сліду трохи. Тільки що се їй почепила, так панна Олена й повеселішала, як з води вийшла. Очиці так і палають, щоки зачервоніли, а сама і на ліжку не всидить, кинулась до Зубихи та аж плаче та просить: «Тітусю, голубонько, пань-маточко, що хоч роби, тільки віддай мене за конотопського пана сотника Забрьоху. Я таки гаразд і не знаю, як його зовуть. Віддай швидше мене за нього». «Адже він тебе сватав, та ти йому піднесла печеного гарбуза». «Та то я була дурна та божевільна, не розгляділа його добре, не розпиталася людей, не послухала братика. Тепер мені світ не мил без нього. Адже ти ж любиш панича Халявського, Омеляновича, Суденка». «Та то я була дурна та божевільна. Від учорашнього дня і цур йому, і пек йому від мене, і не споминай про нього. Одно в мене на думці, що хоча би побачити пана Забрьоху, та надивитись на нього, та приголубити його, та щоб він мене взяв». Та сеє кажучи, беркить з ліжка до ніг Зубишиних, та й лежить і плаче, і просить: «Зроби, тітусю, щоб він мене узяв. Я тебе 3 годи буду рідною матір'ю звати, буду тебе і поважати, і шанувати. Коли ж він мене відцурається, піду світ за очима, сама собі смерть заподію». «Та годі ж, угамуйся», – казала їй Явдоха і підняла її з долу та й посадила на лавці. «Ось увійде твій братик, ти йому, не соромлячись, усе розкажи. Нехай іде мерщій у конотоп до пана Забрьохи та й скаже, щоб присилав людей за рушниками. Онде ж і братик йде до тебе, а я піду в конотоп та з Забрьохою зроблю, що треба. Не журись та ділом поспішай». Та сеє кажучи, і пішла з хати, а панна Хорунжівна їй услід кричить: «І хустку, і весільну шишку тобі дам». Аж ось і увійшов до неї у хату братик її, пан Хорунженко, на личку вже веселенький, неначе й не був недуж, так добре помогло йому від завару соняшниць. «Що, братику, чи ти здоров?» – питала його сестриця, панна Хорунжівна. Тільки перед світом спочив після завару соняшниць та й заснув на сі заставки. «Та тепер і нічого», – так казав пан Хорунженко. «Ну, братику, не журися, скоро вже тобі буде воля йти у ченці», – стала казати панна Олена, посупивши очиці в землю. «Я вже вибрала собі жениха», – сказала Олена, та й засоромилась і почервоніла, як рак. «А кого?» «Пана сотника конотопського, Забрьоху». «Що печеним гарбузом попоштувала?» «Еге,
Адже ти, бачиться, щось пильненько прилипало до пана Халявського, цур йому і не згадуй про нього. А зділай милость, поїдь до нього в Конотоп та й скажи, і попроси, щоб сьогодні або хоч завтра нехай присила людей за рушниками, а у неділю і весілля. Та що се тобі так ніколи припало? Питав її пан Хорунженко, а самого аж за живіт узяло, що вже й йому недовго бришкати у миру. Ще б, може, хоч трохи огляділась, а то шити, білити, завтра Великдень. Умру, коли через тиждень не піду за пана сотника. Я його сьогодні бачила у вісні. Що за хороший, як намальований, а багатий. Так і міри нема, так і пересипа з кишені в кишеню, і гроші усякі, і срібні, і золоті, і жемчуг, і усяке дороге каміння. Зділай милость, братику, соколику, лебедику, поспішай якомога. Привези й його з собою, привези й людей, щоб кому швидше рушники подавати. Або людей не треба, і тут назбираємо. Тільки його мерщій, його до мене вези. Та курагова конотопська відьма наробила, що бідна дівка аж на стіну дереться та пробі бажа пана сотника Уласовича за брюху. Нічого пану Хорунженку робити. Звелів снідати подати, їсть і дума. Не вдоволився і не надумався, забажав обідати. Обіда і дума. Далі, як пообідав, та й надумався і каже сам собі. Пан Халявський і в рот нічого не бере, а пан Забрьоха, не взяв його чорт, не пролива, ще щоб і мене не перепив. Ну, дарма. Віддам сестру за нього, та згод місця з молодими поживу. Так, пораявшись сам з собою, сів на візок та й чкурнув у Конотоп прямісінько до пана сотника Микити Уласовича Забрьохи. Тут наша панночка і заходилася поратись і к сватанню прибиратись. Хату миє, столи, лавки, мисники змива, птицю патра, локшину крише, горшки наставля, рушники налагоджує, так, що всі наймички аж позасапувались від такого пора. Смутний і невеселий сидів пан Цуденко Дем'ян Омелянович Халявський у своїм хуторі, у пустій хаті, відкіль повиганяв усіх із серця. І знай то сердивсь, то сумував, то лаяв усякого, хто тільки на думку йому приходив, то світом нудив і з журби аж захляв. Як же йому було і не журитись? Панна Хорунжівна, що з безверхого хутора на Сухій Балці, Олена Йосипівна, котра побожилась і заклялася, що ні за кого заміж не піде опріч його, що не один вечір він з нею до півночі просидів під вербою біля криниці, з котрою він і перстенями обмінився, котра йому святою п'ятінкою забожилася, що тільки він вернеться з походу від Чернігова та пришле людей, то вона зараз і подає рушники. А він, насеяно понадіявшись, та у Чернігові аж 5 кіп протряс, щоб його не держали та відпустили оженитись, що він, вирвавшись з Чернігова, біг, як скажений, до свого хутора, біг і ніч, і день, і коня занапастив, і сам, аж засапавшись, ускочив у хату та мерщій і гукнув на Хіврю, таки свою наймичку, щоб бігла дядьків та троюродних братів до нього прикликала, щоб мерщій брали хліб святий та палички та їхали б до панни Хорунжівни за рушниками, аж тут йому Хівря і піднесла пенхву. Що, каже, панну Хорунжівну вже просватали за панна сотника Конотопського Микиту Уласовича Забрьоху, що вже й рушники подавали, і сватання запили, та що тільки той, хто не був на сватанні, той не був п'яний, а то всі лоском лежали аж до другого півдня. Що завтра буде й весілля, що вже панночка з розпущеною косою, звісно, як сирота, по вулицям у Конотопі з пісеньками ходить і дружечок збира, що його дядини понаряжувались і пішли у безверхий хутір короваю бгати, що сам пан Забрьоха приїздив і поєднав їм сліпого скрипника на весіллі грати. Сеє усе як повислуховував пан Халявський, та як роззявив рот, слухаючи, то він так йому й зоставсь, аж патюки потекли.
А далі, як затруситься, неначе в лихоманці, очі аж на лоб повилазили та мов горять, та як зложив кулаки, хряпне себе по голові, що на силу устояв і довго чмелів, слухав. Далі вже як почав, мов розперезаний, лаяти і панну Йосипівну, і пана Хоронженка, і пана Забрьоху, і дядьків, і дядин, і братів, і невісток, і дружок, і коровайниць, і сліпого скрипника, і наймичку Хіврю, вже коренив, вичитував, аж піна йому з рота б'є, мов у скаженого. А далі, як кинеться до Хіврі, так би її і розтерзав, якби не догадалася та не втекла. Ото він зостав сам собі у хаті, та й сумував, та й журився, і з серця понаривав собі з голови волосся повні жмені. Та як здума, що вже не можна нічим діла поправити, та так і заголосить, аж завиє, мов панотцевий хірт, та й подереться на стіну. Вже вдесяте товкмачив себе по голові, то по грудях кулаччям, і тільки що надумав було головою об стіну товктись, аж ріп, і увійшла у хату бабуся. Стара та престаренна, згорбилась, через силу ноги волоче і паличкою підпирається. Війшла, поклонилась та й каже: «Добрий день тобі, паниченьку». А панич мовчить, витріщив очі та сопе. «Чому таки в тебе нема ніякого порання?» – каже баба, не потураючи, що він дивиться на неї, мов скажений. «Ні птиці не патрюють, ні баранця не зарізано, і муки на локшину ніхто не крише. От так приберись. Завтра в нього весілля, а він собі ова». Не знаю, де б то опинилась сяя баба, і як би їй захрустіли кісточки, і хто б то їх з цуциком позбирав, якби Дем'ян Омелянович не розсердив за сії бабусині речі так, що вже не можна більш. Піни йому повен рот, аж через край тече, і язика не поверне, тільки труситься, та кулаки стулив, та скиглить, мов кривий цуцик. Думка така, що якби ще трохи, то він без серця лопнув. Та як таке і стерпіти? Тут чоловікові зовсім біда. Тільки було налагодив женитися і людей посилати з хлібом, а тут йому дівка й піднесла печеного гарбуза. Та ще й яка дівка? Та, що любилася з ним трохи чи не більш году, що не одну ніч просиділа з ним під вербою біля криниці, і тут божилася й заприсягалася, що ні за кого не піде опріч його. А тут одно те, що йде за другого, а друге те, що йде за пана конотопського сотника Забрьоху, над котрим вона і за очі, і в вічі насміхалася. Та як тут було пану Суденку стерпіти, що після такої біди прийшла бабуся та ще над ним кепкує? Він би, кажу, потрощив би її на шматки, як старий деркач. Так йому дух заперло, і він не здужає поворушитись, а вона тим часом і каже: «Чого бо ти так лютуєш? Мовчи та диш та слухай мене. Буду я суча донька, коли пана Хорунжівна Олена, що з безверхого хутора, не буде за тобою ще завтра, чим світ». Як сказала це йому бабуся, так він з радощів аж задрижав та щось хотів сказати, та й не зміг, а тільки вивалив очі та, силкуючись, ледве-ледве промовив: «Йо!» Та будь я шельмовська анахтемська дочка, щоб мені очі повилазили, щоб мені руки й ноги покорчило, щоб мені трясся, щоб на моїй тварі сіло 700 пістрячок та болячок, та усілякі відьомськими проклинаннями стала проклинатись, коли каже: «Не зроблю», коли що ти з Оленою завтра в утренні обвінчаєшся, тільки слухай мене, адже ти мене добре знаєш. Як таки сьому паничеві й не знати конотопської відьми Явдохи Зубихи, бо це вона була, коли вона йому раз язичок піднімала, удруге остуду знімала, та вже далася воно йому знатись.
Ото як почувся від неї, та так на душі стало йому легше. Зараз Іо розумів, що йому треба робити, та мерщіє беркиць в ноги та й просить: «Тіточко, голубочко, зробіть, як знаєте, зробіть, щоб моя була Олена. Цілісінький год буду вас рідною матір'ю звати. Куплю плахту, очіпок, серпанок. Чого забажа душа ваша і вашого кота? Тільки дивітесь лишень». Вже Олена дружечок збира, коровайниці вже досі діжу по хаті поносили, а пан сотник Конотопський Микита Уласович найняв сліпого скрипника на весіллі грати. Так де вже? Хіба ж я не Явдоха? Я йому зроблю весілля. Нехай лишень укоштується, нехай потрусить батькові карбованчики для тебе, і я й його оженю. Нехай і Олена збира дружечок, нехай починають приспівувати Микиті, а я знаю, що зведуть на Дем'янка. Приймайся ж хутко, кажи, щоб у господі і пекли, і варили, і чого треба наточили, а ти біжи збирай бояр, сважку, світилку, старостів та якого-небудь батька знайди, щоб порядок давав. Агу, пан Суденко повеселішав. Хватив пояс і став підперезуватись та за шапку братись, щоб іти за поїздом, а Явдоха, виходячи з хати, стала весільної співати, та ще й прискакує. У Дем'янка та батьків много, а рідного та ні одного, та все такі, що напитися, а нікому й пожуритися, усе такі, що пити гуляти, а нікому та порадоньки дати. Смутна і невесела убиралася у своїй хаті панна Хорунжіївна Йосиповна Олена на своєму безверхому хуторі, що на Сухій Балці. І вбирається, і не вбирається. Треба б то поспішати, бо вже у селі передзвонили до вутрені у один дзвін і стали у вовсі дзвони дзвонити. Треба їй поспішати до церкви, бо учора на домовинах так порадились, щоб їй тут у вутрені і змінчатись з конотопським сотником, паном Забрьохою Микитою Уласовичем, а від хутора до села буде верстов з 5 або 2. Так от треба їй поспішати, щоб спіти, так щось руки не підіймаються. Уже вона й розчесалася, вже й коси у дрібушки поплела, стала ленти покладати. Зирк, що ні найлучша скіндячка, що їй подарував пан Суденко, її так і узяло із-за плечей. Згадавши його, засумувала і трошки сплакнула. Зубиха ж тут такий розсипається, і сюди шатнеться, і туди мотнеться, і намисто Олені нав'язує на шию, і голову квітча, а як нарядила зовсім, то й вибігла мерщій на двір. Повернулась на одній нозі проти сонця тричі, зашепотіла щось таке собі нищечком, обвела рукою туди, де село, та й сказала: «Хто має поспішати, нехай не вийде з хати, і щоб до сход сонця не знайшов ні дверей, ні віконця». Увійшедши в 5 у хату, стала знаряжати панночку Олену до вінця. Звеліла їй тричі поклонитись у ноги батькові й матері, що для такого случаю знайшли, а далі й братикові рідному. Старшій дружці дала пару свічечок п'ятакових до вінця, хустку руки зв'язати, рушник під ноги і шага під рушник Паламареві заставник, а далі тихесенько, щоб ніхто не бачив, дала теж дружці якусь кісточку та якийсь то реп'яшок і навчила її, що і коли з ними робити. От і пішла наша молода з старшою дружкою у село, поспішаючи до вутрені, щоб там шлюб приймати з паном Забрьохою, конотопським сотником Микитою Уласовичем. Що ж робила Явдоха, зоставшись на безверхім хуторі? Там дівувала годів 40 дівка, а звали її Солоха. Бідна та прибідна, ні одежі в неї не було і нічого. Та ще на одно око сліпа, від паршів волосся повилазило, і голова голісінька, як долоня. Уся шия в чиряках та в пістряках аж тече, на щоці огник, зубів недолік, горбатенька курноса, тільки ямка замість носа, на одну ногу крива і правої скарлюченої руки до рота не піднесе.
От таку-то кралю зубиха, взявши та й убрала в ленти, і замість кість порозпускала кінці, удягла у чужу свиту, випрохала намиста з хрестами і пов'язала їй на шию, та як вже зовсім убрала, Явдоха посадила її верхи на палочку, а сама сіла на другу, цмокнула, ньонкнула, палички чкурнули, скільки духу, аж пил за ними хмарою. Прибігши в село до церкви, Явдоха і каже Солосі: «Стій же ти, дівко, на рондуку біля куни та держи в руці оцю маківку. Який козак прийде, так возьме тебе за руку та уведе вінчатись, не дрочись, не царамонься, вінчайсь сміливо. Глядиш, дожидай до сход сонця». Солоха стала і дожида, а Явдоха мотнулась до свого діла. Олена ж з старшою дружкою, знай, ідуть та поспішають у село, щоб поспіти до вутрені. Олена, що йде, то усе вихваля пана за брюху, який він гарний, чорнявий, повновидий, які то в нього уси штепні, і який сам увесь лепський та моторний. Як же ідучи, де тільки зійдуть на перехрестя, старша дружечка кісточкою, що дала Явдоха, тричі панну Олену у спину тихенько стук-стук-стук, та й примовить: «А геть, нелюби!» То Олена її і пита: «Що ти, сестричко, мене в спину товчеш?» «Та то я, панночко, пірячко зняла, що на кунтуші було прилипло». То Олена і вп'ять стане про пана Уласовича казати, та вже не стак його похваляє. То в нього нема таких очиць, як у пана Судденка, на другім перехресті і уси поганіші, чим у пана Халявського. Далі він і не сякий, і не такий, і стидкий, і бридкий, і поганий, і мерзенний. А як дійшли до церкви, то старша дружечка тихенько ззаду й розв'язала шнурочок, на чим повішений був капшучок, а у тім капшуці була жаб'яча задня права лапка, та з неї ж пересушене серце та лобова кісточка та микитового сліду трохи. От як розв'язала, а той капшучок і впав, так що Олена і не щулася. От вона зараз і крикнула: «Цур же йому, пек йому тому забрьосі, не хочу, та й не хочу за нього заміж, вернімося, сестро, додому». «Та чого ж вертаться?» – каже дружечка. «Постіймо хоч трохи у церкві. Коли ж пан сотник до тебе підійде, щоб шлюб приймати, то ти тут і відкинься. Це ще йому стидніш буде, що при людях такий бешкет йому зробиш». «Оце справді, що так», – каже Олена. «Таки тут йому межи очі і плюну. Ходім же у церкву». Увійшли у церкву. Панна Йосиповна зирк-зирк по церкві, нема пана Уласовича. Вже швидко і вийдуть, його нема. От вона то почервоніє, як мак, то побіліє, як полотно. Усе сердешна боїться, щоб він не увійшов та щоб не потягнув її до шлюбу. Аж ось тільки що дочиталися до вутриє і збивах, аж щастю двері, сважки, світилки, бояри, дружко, піддружі й старости, та усе непрості, усе з панства, у контушах, у черкесах, у сукнях таких, що тільки поцмокай. Ще важніш були, чим у нашого Поповича, що до Хвилозофії ходив, та, оженившись на нашій дяківні, у нас у селі попом став. А за таким-то поїздом увійшов і молодий. Хто ж то такий? Олена так і затрусилася, як вздріла, що це не пан сотник Конотопський Уласович, а суть пан Судденко Халявський Омелянович, кого вона так щиро любила. А старша дружечка мерщій тим реп'яхом, що відьма дала, та її у спину товк, та й примовила тихенько: «Причепивсь 5». Олена після сього так і згоріла, та проміж народу пропхалася до пана Халявського та його за руку сіп і каже: «Бери мене, як хоч, а бери. Коли в тебе є друга, то покажи, де вона. Я їй суці тут же очі видряпаю. То я було обожеволіла, а тепер умру, коли мене покинеш». «Та я ж за тим, панночко, і прийшов, щоб з тобою закон прийняти», – сказав пан Судденко, та й потяг її за руку до стільця, а вже піп був поєднаний. Не забарились, проспівали лозу плодовиту, окрутили круг стільця, звеліли молодим поцілуватись, вчистили з молодого півкопи та й відпустили додому, а самі зосталися то свічки гасити,
Смутний і невеселий ходить по хаті пан конотопський сотник Микита Уласович Забрьоха, урядившись як можна гарніш і виголившись чистенько, і чуб підстригши любесенько. Ходить він по хаті, куди ще з вечора приїхав з Конотопа у село, щоб у вутріні вінчатися з панною Хоронжівною Йосиповною, як учора домовилися. Тільки що вдарили в дзвін до утренній, вже він і скочив і розбудив пана писаря Пістряка Ригоровича, що покликав його у старші бояри. Поки дзвонили, наше козацтво голилося, обувалося, одягалося, і як вже було пора, то, одягнувши нові кримських смужків кожухи, стали виходити. Та отверзайте, пане Уласович, без преткновення, приспі бо час, нуте ж, нуте. Пошто над защіпкою глюмляєтесь, сокрушайте її, отверзайте врата у сіни. Так командував пан Ригорович на пана сотника, що знай маца по дверям та не відчиня. Але, каже Микита Уласович, отверзай ти, коли знайдеш, бач, нема дверей. Чесо ради сиє бисть, каже пан писар, двері суть на празі, а прах на дверях. Востягніть лишень плямку. Та яка тут у чорта плямка? Стіна гола, а дверей катма. От сам подивись. Кинувсь пан Пістряк, хап-хап-хап, мац-мац. Нема дверей, та й плямки не налапа. Сама стіна стала перед ними. Шука один, шука, аж употіє, свариться другий і перемінить його, стане крізь обмацувати. Нема та й нема. Що за недобра мати? Де у гаспеда подівалися двері? Аж скиглить пан Забрьоха, та з серця аж зубами клаца, бо вже давно всі дзвони передзвонили. Видіх двері, отверзаючися сімо й овамо, і се не бій, так гарчав Ригорович, аж патли на собі рвучи. Далі каже, а що сотворімо, пане сотнику? Розверзімо об'ятія і приступім на прикосновення, донде же сотворімо совокуплення. Та кажи мені просто, пане писарю, тепер не до письма, казав йому аж плачучи пан Уласович. Я й так себе не тямлю, а він ще письмом очі коверя. Кажи бо просто. Прикосновення, осязяння, сиріч мацаніє, дадіте вашу дісницю у мою шуйницю, та й будемо разом мацаніє воспроизводити круг усієї хати, чи не сокришася се двері в онім місці, або чи не який враг ненавидяти й добра похитити їх. На силу розчухав пан Микита, що писар хоче робити. От і прийнялися мацати по стіні. Один іде в один бік, а другий у другий, мац-мац, хап-хап. Чи є Ригорович? Ність. І ще зоша як один. Ходім дальш, вп'ять пішли. Чи обріли, пане Уласовичу? Тьху, бодай вони зслизли. А вже достойно дзвонять. Морока та й годі. Облапають усю хату, зійдуться вп'ять докупи. Нема дверей, та й нема. Вп'ять розійдуться. Той по сонцю, а другий навпаки сонця. Лапають, зійдуться. Нема. Вже б і раді, хоч би віконце намацать, так і де кат його знаде ділося. Аж плачуть обидва. Пан Уласович Микита сів на долівці та й давай у голос. Вже досі і в утренні обідійшла, а мене панна Хоронжівна дожидалась, та може вже й додому пішла. Ой, лелечко, лелечко. А пан Пістряк, знать, щось своє надумав. Як став серед хати, розводить пальцями і тільки що хотів щось сказати, аж ось... брязьк плямка. Риб двері. Шась у хату Явдоха Зубиха, їх приятелька конотопська ведьма, що сама таку мару на них напустила і двері від них сховала. От і загомоніла на них. Чи ви подоріли, чи показилися? Якого гаспода ви тут робите? Чому не йдете вінчатись? Але за того вийдуть з вутрені, і молода з дружками давно жде, а вони тут ханьки мнуть. Ох, тітусю, насилу промовив пан Забрьоха, тут зовсім біда. Смущення вельє, учинися, казав Ригорович з-під лоб'я, приглядаючись на Зубиху. Сі дверзню же произведення сотворять увесь род чоловіческий, без погибашая, і се паки обрітеся, но како? Не вім.
Розкажите, пане Микито, мені по-людськи, а то ніхто не второпа. Що тут вам за привидіння було? Так питала Явдоха, буцімто й не знала нічого. Та тут таке було, казав пан Забрьоха, що як його і розказати. Хтось, було, двері в нас вкрав. Вже ми їх лапали, обмацували. Прийшлось було пробі кричати, а ти тут і ввійшла. Те, знаю, каже відьма. Бать, суча донька, що було не робила, та я її переспорю. Вона ще й не таке хоче з тобою зробити, та ти не потурай. Іди лишень з боярином швидше до церкви та й бери свою дівку. Не розглядай, чи вона Олена, чи не Олена, а тільки бери ту, що стоїть на рундуку біля куни, та у руках червону маківку держить. Гляди ж, не дуже вирядуй на Олену, хоч її і побачиш, де не квапся. То буде не вона, а з маківкою твоя. Бач, прибігла з Києва дядина пана Суденка Халявського, ще зліша мене, та не так зна, як я. Вона перш в тебе двері вкрала, а тепер на панночку Олену наслала мару. Буцімто вона і сліпа, і крива, і черяковата, і коростєва, і буцімто вона зовсім не вона. Отже, ти не царамонця, щоб псюха не посміялася над нами. Вінчайся сміливо. А як прийде він вінця, так я усе злеє відверну і її стару суку прожену. Біжіть же швидш. Та сеє, кажучи, глянула на Ригоровича та й моргнула йому, а той кикикнув по-дяківськи та й сказав сам собі: догадавсь. От наші хлопці, подякувавши Явдосі усяк за своє, мерщій пішли собі. Поки дійшли до церкви, аж вже усі повиходили, тільки самі попи зосталися, дещо прибираючи, та з людей дехто то свічечки міняють, тощо. А пана Халявського з молодою та з поїздом і духу не зосталося. А Солоха стоїть собі на рундуку біля куни, маківку у руках мне і жениха жде. Пан Микита на неї зирк, так у нього в животі і похолонуло. Хороша краля. Дивився сердешний на неї та, здохнувши важко, і каже: що то за проява стоїть? Мню, каже писар, якось я єдина із 70 дщерей царя Ірода, їх же він окаянний породи погуби ради рода християнського. Єдина суть лихорядка, друга лихоманка, третя трястя, четверта напрасниця, п'ята поганка і прочі, їм же ні з числа, а з жемню. Та мни, бо, пане писарю, а кажи діло, чи це перевертень, чи це вона справді така? Єй, господини, як да воззрю на неї умними очима, то зрю панну Олену, хоронжівну Йосиповну, превелепнішою дівицю. Як даже розсматряю їх гріховними плотськими очима, то обрітаю її з домою перша паче усіх мерзостей усього лиця землі. Аж жемню, якось є єсть обованії Явдохи велемудрої, рекше зубихи, є же у строї посміяння ради трисугубо анахтемськи проклятої відьми київської. Так що ж, пане писарю, брати? Та беріть, добродію, а ще ж совість не зазрить, беріть. Сотворите совокупление, а по совокуплении усякое обование исчезает, яко дим, і розточається, яко прах персний. От пан Уласович підтяг живіт та, підійшовши до Солохи, та й каже: чи не соізволяєте, панночко, зо мною шлюб прийняти? А Солоха і загагнявила: соізволяю. Мерщій, побравшись за рученьки, як голуб з голубкою, і увійшли в церкву та й до стільця. Не забарились і їх обкрутити. Пан отець і каже: а поцілуйтесь. Пан Забрьоха не дуже розглядав, обтер уси та й свою гарну молоду цмок на усю церкву та з радощів і викинув попові аж 5 алтин та усе денежками і пішов з своєю молодою у безверхий хутір. А старший боярин, пан Пістряк, кишки рве з осміху та біга по селу та збира свій поїзд, щоб швидше на посах молодих. Смутний і невеселий стояв, понуривши голову аж до грудей,
Пан конотопський сотник Микита Уласович Забрьоха у безверхому хуторі біля панських хат, дивлячись, що панна Хорунжівна Олена Йосиповна сидить на посаді з паном Суденком Дем'яном Омеляновичем Халявським, а біля нього стоїть Солоха. Дівка гарна, чепурна, одягна, бо що було на ній до вінця позичено, чи плахта, чи свита, чи намисто, чи скіндячки, то усе люди своє познімали, а вона й зосталась голомоза, боса, сорочка чорна, дірява, розхристана, і тільки що шматком старої плахти зап'ялась, та й годі. От усе убрання на ній. Отак то йому удружила Явдоха Зубиха, конотопська відьма, за той бешкет, що він їй і на річці, і над річкою при усій громаді зробив. Та й не він же то, коли по правді сказати. То порав з нею пан Пістряк. Він і пана сотника на се навів. Ну, та знаєте, що на світі усе так іде. Що писар збездільнича, так йому й нічого. А суддя з дуру, не знаючи діла, підпише, так він і у отвіті. На ньому усе лихо й складається. Стояв пан Уласович довгенько, і розуму не приложить, що йому теперечки на світі й робити. Забіг би на край світу, так уже шлюбу не розірве. Казав би, бо при вінчанні, що не покину її аж до смерті. А як гляне у вікно, його панна Олена сидить край пана Халявського. Як послуха, що дружечки приспівують вже не так, як учора, замість Микитки та вже Дем'янка, а сліпий скрипник, сидячи у сінях, що є духу скрипить дербенський марш, а бісова відьма Явдоха Зубиха замість матері сидить у червоних юхтових чоботях з підковами у 5, а на голові кибалка, що усе то зять пан Халявський нарадував, та ще вона визирне до нього у віконце та й глузує над ним. Та, кажу, поле б'ється руками й зубами клаца. Пан Ригорович мав було покинути і своє боярство і притулитися до чужого весілля, бо бачив, що тут і страва усяка мудра, і горілки багацько, і поштують на подряд усіх, не розбираючи, хто першу п'є, а хто вже і 5. Підкнувсь було, так йому і чарки понюхати не дали, і у хату ходу не дали. Іди, кажуть, собі на своє весілля. От він подумав, що, каже, живе, покину, а мертвого піду ськати. Плюнув їм через поріг та й пішов до свого поїзду. От їх дружко зібрав усіх і каже: «А що ж, пане сотнику, якого пива наварили, таке будемо й пити. Чого тутечка будемо розглядати? Треба своє діло справляти. Поїдемо лишень у Конотоп. Треба, як почали, так по закону і скінчати. Вже й не рано». Поїхали, приїхали, сяк так дали порядок, достали дечо у пана Уласовича з материзни, прикрили грішне Солошине тіло, стало хоч трохи не так бридка, посадили молодих за стіл, страви ж було усякої наварене, була ж і горілка, була й варена. Таке нічого сказати, було діло з порядком. Чи співали дружечки, чи не співали, чи танцювали парубки з дівчатами, чи не танцювали, а мерщій поділили коровай та й положили молодих спати. Здихнув не раз тяжко та важко пан Уласович, згадуючи, на яких би то м'якесеньких подушечках спав би він з панною Хорунжівною, і усе, і теє, а тут довелось лягати на своїй паничівській перині та ще з коростявою Солохою. Та ще на ту біду, збираючись на панні Йосипівні женитись, Паську, таки наньмечку свою, що йому усегда після обіду головці скала, відпустив до пана писаря до того ж діла. А сидячи на посаді з своєю Солохою, як здрів Паську, що прийшла на весілля дивитися, так аж оскома його узяла. Ну, сяк так переночувала. Яка не була Солоха, а прийшлось тій, що замість матері по закону хомут надівати, як водиться часом по весіллям у городі. Ще ж дужче пана Уласовича узяв жаль, як пан Халявський з своєю молодою прибіг тардайкою у город покриватися.
попереду везуть на привисоченному дрюці запаску шовкову та червону, як є сама настояща калина, і коням чуби, і музиці, і руки, і скрипку, і чуб, і уси червоними лентами поперев'язували і покривали молодих у церкві. А в пана Микити Уласовича Забрьохи, хоч є і стяжки, є й хустки, та ба, не вивезло. Повів Солоху покривати Дружко на сміття по закону. Лихо нашому панові Забрьосі, та й годі. Зібралися люди, лагодяться калач розділяти, змовляються, чим пана Забрьоху дарувати. Сякий такий, а він є сотник над сотнею, старшина, жменю прядива не відбудеш, а коли не так, то він таки своє коли-небудь віддячить. От радяться промеж себе. Той хоче баранця, той порося, той телушку дати, і вже пан писар-пістряк, звичайно, як писар, узявши уголь у руки, хоче записувати на стіні, хто що подарує. А Дружко збирається викрикати такими голосами, яку хто скотину подарує, аж ось і вбіг козак із Чернігова і зараз подав письмо до пана сотника від самісінького пана полковника Чернігівського. Надувсь наш пан Забрьоха, мов індик, і став шикати, щоб усі замовчали, і каже: «Цидьте лишень, мовчіть, пане писарю, а прочитай-ке сей лепорт. Бач, мені ніколи, я теперечки на посаді сиджу, я молодий. А читай. Чи нема якої новини або якої милости, та голосніш читай». Поки пан писар читав по складам та зупинявся над словотитла, так ще нічого. А як же став по верхам читати, так фіть, та й тільки. Там було таке написано, що пана Забрьоху, таки нашого Микиту Уласовича, за чим не послухав пана полковника Чернігівського, та не прийшов з хваброю конотопською сотнею у Чернігів, як йому було писано, а замість того заполіскував у ставку конотопських молодиць та старих баб, мов плаття, та з 50 їх на смерть утопив, а далі, як вишукав промеж них відьму, та їй піддався, і чортяці душу закріпостив, та й літав у вирій, мов той птах заморський, що усі люди бачили і дивувались, і полякались, а деяким малим дітям і переполох виливали, так то добре командував пан сотник на своєю сотнею, та за те його сотничества і змінити. Як се почув народ, так і вжахнувсь, і стоять, роти пороззявлювавши, а наш сердешний Забрьоха сидить, мов гарячим борщем похлинувся. І казати б то і у горлі застряло, і поблід, і посинів, і запінився, і сльози пустив. А Ригорович йому і каже: «От так же, пане чи то пак вже, пане Микито, так тобі і треба. Ти вже було дуже розібрався, вже й писаря не слухав, і мав умніший його бути, та бачу, вирій літав, та сотничество й пролітав. Це ж ще на першому листку так написано, а ось перевернемо на другий, що то там прочитаємо. Може, і наш верх буде, ге? Цидьте ж усі, слухайте. Кого начитаю над вами сотником, так зараз поклоняйтесь йому і на ралець з гостинцями йдіте». Та й перевернув папір, усе розгладив, озирнув усіх, щоб дивилися на нього, і кахикнув тричі по-школярськи і став читати. Як же начитав, що конотопським сотником настановили не його, як він бажав і щиро надіявся, і з тим і Забрьоху скрутив з сотничества, а з другої сотні узяли Суденка, Дем'яна Омеляновича, пана Халявського, та й письмо упустив, і голову похилив, і довго думав. Далі підняв голову та й каже собі: «Дарма, підіб'юсь під нового та й буду над ним орудувати. Недовго буде панувати. Пошию і сього у дурні, його і змінять, тоді вже й, певно, я буду. Оставайся ж, пане чи то пак, пане Микито, з своєю Солохою, а я піду до нового пана сотника, Дем'яна Омеляновича, і той подарунок, що лагодив тобі на весілля, понесу йому на ралець. А хто, хлопці, за мною?»
Я, заревла громада і потягли з хати, не вважаючи, що й чарки поналивані, й калач дружко покраяв. І що то тут сказати? Усі, і дружко, і піддружий, і бояри, і усі розійшлись. Зоставсь сам Микита з Солохою. Нікому було й страви їсти, що на обід понаварювали. Отаке то було весілля у Микити Уласовича Забрьохи, що був колись у славному сотенному містечкові паном Смутний і невеселий увійшов на другий день у хату до Микити Уласовича Забрьохи пан конотопський писар Прокій Бригорович Пістряк. Та ввішедши, так і поточився на лаву, схилившись на стіл, та й заголосив. «Не задавай жалю, Ригорович, – каже йому Уласович, – тут і так нудно на світ дивитись. Чого бо ти виєш, неначе собака? Хіба чи не напала й на твою паську короста, як на мою Солоху? Ай, бодай усі на світі і Солохи, і паськи, і Явдохи, усі покоростявіли, то мені й байдуже. Ой, горе, Уласовичу, горе, постеже мою утробу до роздраження». «А мені що за нужда?» – сказав Микита, згадавши, як відійшов від нього Пістряк, почувши, що його змінили, і не дав йому ніякої порадоньки, та ще у вічі і насміявся. «Не воспом'яни моїх первих беззаконій, друже. Нині і аз грішний у простоті содержуся». «Як так?» – спитав Уласович. А Пістряк по-своєму, по-письменницьки, і розказав, як він прийшов до нового сотника прихваброї Конотопської сотні Дем'яна Омеляновича пана Халявського, і як той, каже, воззрів на нього гордим оком і нечистим серцем, аки на пса смердяща, і звелів йому писати до вельможного пана полковника Лепорт об таким і об таким ділі. Ригорович захотів помудрувати, і щоб з першої пори зануздати пана сотника по-своєму, щоб не дуже бришкав проти писаря, написав по-своєму. Пан сотник розчухав, що не так, бо й сам був письменний, каже писареві, не так, а писар йому в отвіт так. Я вже знаю, що, по-моєму, лучше буде. Пан сотник крикнув, пиши по-моєму, а писар каже, я на те писар, я знаю, як і що треба. Як же пан сотник розлютується, як крикне, та ти вже не писар, сякий такий сину, і почав коренити і батька, і матір поперед Забрьошиних, а далі і Пістрякових, і весь род їх, а далі самого Пістряка лаяв на усі боки, та в потилицю й вигнав його з хати, і змінив його з писарства, а намість його настановив підписчого, хлопця-блазня, його же, так закінчив Пістряк, не єдиножди завозлобіє чухрав і полядвіям поруганіє чиних. «Скажи мені на милість, Ригорович, – питав Микита Уласович, – хто се нам таку капостю крутив?» «Оле мені, – здихнувши, казав Пістряк, – враг рода чоловічеського, Явдоха Зубиха, великоіменита я відьма преславної слободи Конотопа. Сия-то увозмездила, що я й полетів єси, аки птиця пернатая. Вона обояла і панну Хорунжівну, нині паню Халявську, та ще, ох, і сотничку, воєже би іміти непреткновенне намірення суєтися з тобою у брак. Вона й до убитку тебе припроведе. Вона й глумлєння над нами вчинила, похитивши в нас двері. Вона приврати гнусообразною твою паню Солоху, нехай здорова буде, замість лівпообразної панни Олени, і одруже тебе з нею. Вона всьому злу суть і вина, і причина, і предмет. А все сіє учинити у отмщення за поругання над лядвіями єя. Вот ще ми її, друже, замість прочуханки, не сожогом, яко язичницю хварисейську, садукейку і метарку у пещі халдейської. Та подаймо на неї Лепорт, казав Забрьоха, нехай вона нам заплатить за безчестя, що нас позміняли та ще мене на Солосі оженили, нехай її посадять у колоду.
Ова, здихнув Григорович і каже, не імать нині власті над нею ніхто. Пані сотничка учинила їй парчеве возглавіє, серічочіпок і нову намітку, і плахту, а пан сотник Халявський пристави к ній раба і даде коня, і местника, і ділателя, щоб і дрова рубав, і воду возив, і кота годував. І дана їй власть на усьому лиці земному і чаклувати, і обаяти, і глумитися цілоє урем'я і пол времені. Так, знаєш, що зробимо? Закличем її, мов добрі, до себе в гості. Перш почастуєм, а далі надаєм тусанів, і щоки їй попіб'єм, і зуби останні повибиваєм. Плюнь, друже, на сію Явдоху, а паче всього повели господини унести носатку чого-небудь. Ось випиймо журби ради, то лучше буде, паче і обаче. Та й випиймо ж. От Уласович і гукнув солоху, а вона їм і уточила, і унесла, чого треба було. Стали кружати. Повиціджувавши гарненько, скільки там носаток, з журби ледве розійшлись по хатам. І після того щодень то й сходилися журитися, та знай куликали, бо нічого їм було більш робити. Минулося, пан, закінченіє. А сюю повість або казку та розказував мені покійний Панас Мисюра, коли знаєте, і вона дуже довга. Там є таке, що і пан Халявський, Дем'ян таки Омелянович, от що настановили сотником у славному сотеному містечкові Конотопі на місць Микити Уласовича пана Забрьохи, дуже швидко перед начальством щось процвиндрив, і його сотенства змінили. А його жінка, себто Олена Йосиповна, що була панна Хорунжівна і попереду жила у безверхому хуторі, що на Сухій Балці, так щось там якось то поброїла, не знаю і що і як. Тільки мужик їй і очіпок збив, і всі патли пообривав, і очі попідбивав, а далі підрізану водив по всьому Конотопу по вулицям, а писарю, що намість Прокопа Григоровича Пістряка став, молодий парень, з собою чорнявий та красивий, та узяв та пів голови йому впродовж оббрив, та й прогнав від себе. Усім же їм це сталося ось за що. Пану Забрьосі, щоб не здавався на писаря, а робив сам, як він є начальник, та щоб робив по правді, щоб слухав, що приказано від начальства, а то йому начальство передписує в похід іти, може боронити народ від неприятеля, а він узяв заполіскувати жінок, бач, топити відьом, щоб вернули дощ на землю. Буцімто відьми можуть проти небесної сили яку капость на світі зробити. Усе йде по Божому повілєнню. Так, щоб не топив народу, бо поки до відьми добрався, скільки душ згубив позанапрасно. Щоб не удавався в чаклування, покинувши Бога милосердного, бо чортяка зараз через свою наньмичку зобиху попорався над ним добре і що й у вирій полетів, мов гусак, людям насміх. Пістряку Григоровичу, щоб не обдурював свого начальника, не пошивав його у дурні, а щоб робив і казав перед ним усю правду. Щоб, розсердившись на людей, не робив їм біди, як тут з жінками, на кого сердився, а скільки душ занапастив, у воді потопив і сиріт зоставив. А що найпуще, щоб не пив так цупко горілки. І пану Халявському з його жінкою не минулося, не пожили у ладу. За чим зараз кинулися до відьми, за чим через чаклування та ворожіння, покинувши закон святий, собі побралися. Еге, хоч і прийняли шлюб, та як не через Божу волю, а через Явдоху, та через її реп'яхи та кісточки сушеної жаби, так воно усе й пало прахом. А що зубисі досталося, так нехай Бог боронить. Поки пан Халявський був конотопським сотником, так пожила у розкоші. Був її батрак, була наньмичка від сотника панщиною приставленая, і на ралець ходили люди до неї зараз після сотнички, і ніхто не смів її не тільки відьмою або чим взивати, та ще й величати її помненню Семеновна або пані Зубиха. От до чого було прийшло. Як же та пана нашого Халявського змінили, так і на неї увесь мир плюнув.
Та вона таки швидко зачахла, зачавліла і скоро дуба дала. Та ще не зараз і вмерла, що вже страждала. Умира і не вмира, і руками, і ногами не двига, а стогне на всю хату, так що й на вулицю чути було. А тут ще кіт їй розходився та нявчить за нею, скільки є духу. От там-то не страшно було. Далі зірвали стелю, тут, де взявся ворон, та чорний, улетячи у хату, надлетів над неї, крилами махнув. Тут їй і амінь, тільки зуби вискалила. А кіт так і лопнув, як пузир, а ворон, хто його зна, де й дівсь. Нікуди її по-людськи ховати. Виволокли за село, зарили ницю яму, прибили осиковим кілком та зверху і заплівши, щоб не скочила. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Григорій Квітка Основ'яненко. Купований розум. Малоросійська биль. Недалечко від якогось то города, чи маленького, що в нім було аж 3 церкви, одна кам'яна, а 2 дерев'яних, було село. А у тім селі жив собі чоловік, Демко. Він би той розумний, як і усяк чоловік. Так, потрошку. Знав і своє діло коло хліба, вмів свитку залатати, кожушок вихутровати. Усе знав, що доводилося, тільки на лихо собі хотів кріпко величатися, щоб усяк його почитував, усяк завидував. Пуще гіркої редьки досадно йому було, як де у кумпанії, де зберуться люди. А як було біля города, то й хороші люди заходились поговорити де о чим. А не так поговорити, як послухати дяків, що як зійдуться та стануть таке розказувати, що нам і у вісні не присниться побачити. Як же у городі було аж 3 прихода, а у кожному по 2 дяка, та 7 сільський. Так це зійдуться, так, є чого послухати, як стануть розказувати. Один почне з євреїв, другий перехопа, то прийметься за Гога і Магога. У біблійній есхатології 2 народи, нашестя яких потрясе світ незадовго до другого приходу Месії. Йосип Флавій ототожнює Гога і Магога зі скіфами. Інший товкує про обаче, то, я ж кажу, нашого братчика неписьменного слухаючи, аж сльоза пройме. Недаром сказано, письменний. А у такій компанії кого посадити на покуті? Дяка. Кому перша чарка? Дякові. Перед ким хоч ти й старий? Помовч. Перед дяком. А усіх прочих других хоч би й не було. Через те Демкові кріпко досадно було. Хоч частісінько підголював чуби бороду, вздягав і синій жупан і не пропускав, де збиралися почутні люди. То поки дяків нема, то йому добре. Обсядуть його старики, слухають, що він розказує про саранчу, як колись налітала у старовину. А він се чув ще й від батька. А як почне розказувати, як вже він і сам бачив, як шествував сам губернатор через їх город. Так, батечку, було чого послухати. Божився, що й перед ним, і за ним усе пани біжали тройками, то у бричках, то у кибитках, а інші і на простих повозках. А сам, каже губернатор, їде у колясці, що скрізь у вікнах, мов хата яка. А дзвоників, і у передніх дзвоники, і у задніх дзвоники, і у самого на колясці дзвоники. Та усі разом як зателенькають, так аж у вухах лящить. Отаке усе як розказує, що і у самого аж дух радується. І знаю усе розгладжує, та ще й придумує, що б то розказати. А тут дяк, риб у хату. Зараз хазяїн до Демка. А устань, каже Демку,
Пусти пана дяка, нехай нам дещо з премудрості розкаже. От тобі, Демковій, честь. Встане, мов обпльований, на людей не гляне, зараз за шапку, і хоч не проси, щоб зостався, хоч чого хоч піднось йому. Не хоче і не хоче. Мерщій з хати. Тільки його й бачили. А то же недосадно, скажете, як чоловікові дуже хочеться повеличатись, і щоб його шанували. А тут ніхто й не дивиться на нього, та при ньому величають других. Тривайте ж, так собі подумав раз уночі, як не спав з нудьги. Я вас усіх провчу. Будете тямити Демка, будете тошатися не тільки у хаті, та й коло хати, аби б як протопитись та послухати дечого. Нехай тоді дяки сховаються з своїми премудростями. Заткнемо їх за пояс. Замовкнуть проти нас. Так, подумавши та надумавши, що робити, узяв уранці й підвів хлопця, свого таки сина, у науку, попереду до піддячого. Як же хлопча узялось за письмо і стало, не спотикаючись, читати, аж по верхам. Батько нігде дітись, хоч з нуждою пополам, хоч у позичку ускочив, а віддав хлопця у науку до дяка. Та ж до соборного, щоб навчив, чого сам зна. І щось недешево й поєднав. І не взяв чорт Харка, Демкового сина. Незабаром, голів через 7, поняв добре й читати, й писати, Єрмолою весь проспіва, стихири всякі. Якби то дяк від кіляп-то не явився, що хоч починай, а Харко вже й тут, попереду окселентує. Тобто вторує, виконує другу партію під час співу. А там і пішов сам горою, і переводи виводить, і на таке зведе, що хоч би тобі тут 5 дяків співало, то він усіх зіб'є, замовкнуть. Зостанеться один, та й до кінча, як сам зна. Така то розумна дитина була. Демко не нарадується. Еге, так що ж бо? З книжки, що хочеш, він тобі прочита, а свого розумного слова не скаже. Не видумає нічого. Як прийшло хлопча з науки, а вже так було йому годів 18, батько й каже йому: «А що каже Харку? Чи не зумів би ти якого розумного слова сказати нашим дякам, щоб не знали, як і розжувати його? Знаєш, носа йому терти, щоб не дуже брови піднімали. Видумай таки що-небудь, а я закличу їх і других яких людей, що тільки їх і слухають, і поважають. А ми їм при них і відріжемо, і пристидимо». «Та що ж, тату?» – каже хлопець. «Після чого я розумне слово скажу? Адже я тільки вчився у школі. Через науку не станеш розумним, хоч усі книжки вивчи на пам'ять, а розуму не наберешся. Треба світу повидати, з людьми поводитись, тоді до розуму дійдеш. Давай, тату, кошту, піду по другим городам, запримічатиму, де як поводиться. А звернувшись, таке їм скажу, що усі дяки й старки наші тільки плямкатимуть, а не второпають нічого». Нічого Демкові робити, хоч і дуже потратився на Харкове письмо, а треба ж його й до розуму довести. Нехай світу побачить, роздивиться, як де у людей поводиться, вернеться додому та й загне дякам карлючку, щоб не дуже пащекували. Здихнув важко Демко, достав позичкою ще скільки там десятків карбованців, віддав Харку та й випроводив його. 2 года на 3-му приїхав Харко до батька. Найняв чоловіка з дальньої сторони, щоб віз його додому, а як грошики процвиндрив, так поєднав так, що, каже, батько заплатить. Чухався Демко довго, нічого робити. Заплатив, а сина попереду, як увійшов, та й не пізнав. Острижений, підперезаний не по-нашому, а чорт зна по якому. Розказує, руками бовта, слова варнякає не наші, а на московські закида, та тільки не до ладу. Батька не взиває, як закон велить, батько або тату. Усе старик, та усе придирається. У вас, каже, не так усе, як у людей. Стидно тобі, старик, що й досі не вмієш жити по-людськи. Та то дарма, каже Демко. Навчимось опісля.
Ти тільки скажи мені, чи набрався ти по чужим сторонам ходячи розуму, якого тут нема? Що це ти, старик, розказуєш? Старий, та не вмієш розсудити. Трохи не сказав батькові у вічі, що дурний єси. Я тільки в одну сторону ходив, так і розум бачив з одного боку. Постачай грошей ще, піду в другу сторону, так ще розумнішим вернуся. Може, хлопчай правду каже, подумав Демко. Сяк так, то просячи, то молячи, роздобувсь на гроші, віддав синові і проводив його у другу сторону меж чужі люди. Ледве-ледве на 5-й год вернувся наш Харко, і вернувся ще чудніший. Не второпає, що батько каже. Батько стоїть, а він перед ним сидить і руки йому не цілує ніколи. Батько дечого йому багато каже, а він відвернеться та й скаже: «Мужик!» Отаким розумним вернувся наш Харко з чужих людей. «А що, сину?» – каже батько. «Чи набрався дуже великого розуму? Чи задаси пинхви нашим дякам?» Пинхва – це груба безглузда витівка, каверза, щось неприємне. «Так коли те є, так я зібрав би їх, попоштував чим ще є, та й пристидили б їх. Ти то думаєш так і задати їм пинхви? Бач, який швидкий!» Це то син на батька так каже. Знаєте, вже він побував по чужим сторонам, так йому стидно проти батька бути звичайним. О, бодай вас з вашою наукою. Треба попереду довго думати, поки що вигадаєш до пуття сказати. Учені люди завсегда так роблять. Купи лишень мені, старик, на гривню свічок, так я ніч посиджу та й видумаю щось розумне. Купив Демко за ту гривню свічок, а Харко, повечерявши добре, як звичайно вчений, сів думати та видумувати розумне слово. Свічки позасвічував, сів за стіл, голову підняв, у стелю дивиться, виваливши очі, руками розводить, то палець у лоб ткне, то на ніс положить, то у рот всуне, та сопе, аж свистить, мов на сопілку гра. Та разом скочить з лавки, стане ходити по хаті, руками б'ється об поли, здихне, та вп'ять сяде за стіл, та таку кумедію строїв через усю ніч. Свічки догоріли, став світ. Харко знемігся, звалився на лаву і захріп. «А що, милий сину, що розумне видумав? Чи ззивати на завтра дяків, щоб твого розуму дознали?» – питав батько уранці. «Потривай, спішачи Миколу звалиш», – каже Харко. «Як кажуть мужики, такі розумні, як ти. Так то в одну ніч і видумаєш. Купуй ще на гривню свічок, коли хочеш до мого розуму добратися». Купив батько свічок. Попалив їх син, як і в першу ніч, а все-таки не придумав нічого, бо кріпко розуму набрався по чужим сторонам. Пропала батькова ще 1 гривня на свічки, попалив і їх Харко. Та трохи лишень чогось-то не видумав, бо ліг спати веселенький і рано скочив. «А що, синашу?» – питається батько. «Чи закликати дяків?» «Клич, старик, хоч усе село», – каже Харко. «Я їм такого всучу, таке скажу, що і через 10 год не розжують усі дяки, скільки їх є». «Оте є добре, сину», – каже батько. «Так назавтра й покличемо». Почали муку сіяти, птицю різати, горілки добувати. Звісне діло, письменні люди будуть обідати. Немало їм треба придбати. Батько землі під собою не чує. Збігав у город по дякам, по піддячим, кого знав, і у себе по селу. Усіх просить побувати до нього, хліба солі покушати, сина, що звернувся з чужої сторони, послухати його розуму. Усяк, погладжуючи себе по череву, усяк обіщався, та таки зійшло ще маленько. Обіщатися – це обіцятися. Посідали за стіл. Звісне діло, дяки на покуть, а опрочі усяк по почоту. Демко знай частує гостей,
А дяки, штрикаючи себе то в лоб, то по носу, то стукаючи кулаками по столу, товкують проміж себе, що то означає виспрі, чи воно птиця, чи звіряка, чи чоловік, чи місто святе про нас, та спорять та кричать на усю хату, а опрочі неучені сидять та слухають, рот пороззявлювавши. Звісно, що наш братчик скаже проти такої премудрості? Тут же дяки спорять, а свого таки не забувають. Те й діло, що наймички Демкові миски з травою подають та знов доливають, і печеного підкладають. А Демко, знай, з чарками обходить усіх, веселенький, усміхається та дума собі. Мордуйтесь, мордуйтесь, сьогодні ваше пущення. Забудете бришкати. Пущення – останній день вживання скоромної їжі перед постом. А бришкати – поводитися чванливо, чванитися, задаватися. Замовчите, як де у бесіді явиться мій Харко. Він вам заб'є баки своїми словами, що набрався у розумних людей. А Харко позакладав руки у Китаєві штани, ходить собі по хаті, дметься, як той індик, не дивиться ні на кого, не помага батькові, щоб кого почастувати або чим кого припоштувати, не чує, що коло нього говорять, і дума. Тут усе не так, як бачив я по чужих сторонах. Нехай лишень послухають і мого, що їм скажу. Помнуть свої чуби, як нам'яв і я свій добре, поки видумав. Дяки й гості пообідали. Чи то пак вичистили хазяйську посуду добре, дотла, аж вискромадили. Кісточки пересмоктали, а що напитків, так і крапелини не зоставили. Так таки упоралися, як звичайно вчені люди, що аж спотикаються, уставши із-за столу. Зараз би то за шапки та за палички, а за чим прошені, того й позабували. Так Демко й зупинив і попросив посідати вп'ять та послухати, що скаже син його, що навидався світу, і від людей наслухався всього розумного. Посідали знов дяки і опрочі гості. Голови понурили, паличками попідпирались і налагодились слухать. «А скажи нам, сину, чи не знаєш чого розумного?» Почав Демко і сам узявшись у боки від хвастощів перед дяками, що от посміється над ними. А Харко й гукнув. «От так, пан! Оте я, ходячи, вам буду казати? Ні, нехай виясниться. У тих сторонах, де я бував, там так. Хто хоче розумне сказати, так його саджають на покуті. Пустіть і мене на покуть, а то не скажу нічого». Пороздвигались дяки, пустили Харка на покуть і мовчать, і налагодилися слухати. Сидить Харко на покуті, викашлявся, уса розгладив, окинув оком усіх та й каже: «А що, панове дяки, і ви, старі люди, вам і не присниться там бути, де я побував? Ніколи й на думку вам не спаде, що я видав. Набрався таки розуму, буде з мене. Що і скажу вам, так ви не второпаєте. Одначе спитаю у вас чогось. А ви, коли достане у вас розуму, скажіть, що і як бути. Та навряд скажете. Ви дальше світу не бачили, як у своєму селі. Не так, як я. А скажіть мені, як згорить батькова хата, де будуть тогді горобці водитися? Га? А скажіть, хто зна? Дяки і усі люди, що слухали, аж почервоніли від сорому за таку нісенітницю і ще нижче голови понурили. А старий Демко як сплесне руками, як схватить себе за волосся, як крикне: «Пропали свічки! Пропали й гроші за свічки! Пропали гроші за науку! Лучче б ти сякий такий, сину, дурнем ріс би вдома! Ніхто би не знав, що ти єси дурень! А тепер усяк бачить,
що ти вернувся більшим дурнем, чим був. Надогад. Себто проти, та ви самі здорові були, знаєте. Ось і наш Харко їздив далеко ума розуму куповать. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Григорій Квітка Основ'яненко, Сердешна Оксана. Любі моїй жінці Анні Григорівні Квітка. Нема на світі нічого лучшого і Богу милішого, як серце матері до своїх діточок. Скільки б їх у неї не було, чи десятком Бог благословив, чи тільки одним, одно для неї рівні. Жодного любить, усіх рівно пестує, за всяким рівно вбивається. 9 здоровенькі край неї потішають її, а одно морщиться, кисне недуже. Вона вже за ним вбивається, тужить, вже й боїться, щоб ще дужче не занедужило, або щоб, нехай Бог боронить, щоб ще й не вмерло. Вона їх обмива, опатрює, обшива, зодяга, і ніколи ж то не втомиться, ніколи не поскуча з ними, і усяка робота на діточок їй не важка. Коли з дітей її кишелівливе, неслухняне, то батько, як батько, гримне на такого, скубне, щипки дасть, попіб'є, а мати, як мати. Вона почне його оговорювати, пестувати. Не роби так, синочку, не ходи туди, голубчику, так не гаразд, ти мені досаджаєш. І я, глядячи на тебе, частісінько плачу та думаю, коли б то він схаменувся та покинув таке робити, та слухав би батькового вчення, та пожалкував би моїх слізочок, та ще з нього був би чоловік, щоб я діждала на старості радуватися, глядячи на нього. Нехай же тепер усяк про себе згада, бо хто не був з молоду шаловливий, від чого більш жаль візьме? Від тих батькових скубок, або хоч і пушки, чи від материного голублення? А ще як яка часом заплаче, так, Господи милостивий, усі пакості покинеш і на вечорниці з місяць не навідаєшся, і зробиш за 3. Що то мати? Святе діло. Господь милосердний, як є він на небесах, так замість себе дав нам на землі родителів. Батько, щоб навчав та до розуму доводив, а щоб чоловік молодий з дуру не затужив та не збився з пантелику, так тут мати, з такою любов'ю, як є Господь милосердний до нас грішних. Ось проти чого я трошки закинув про материнське серце і душу. Була удова, векла ведмедиха. І що то жінка над усе село? Розумна, розсудлива, богобоязна і чесного роду. Було й сам голова частісінько до неї за порадою, і вона такий совіт добрий дасть, що не тільки голова, та й усі старики так не придумують, як вона скаже, і усе гаразд буде по її. Сама ж, було, не ходить до волості і ніколи не розпитує, чого і за чим зібралася громада. Їй і нужди мало лі до чого. Прийдеш до неї за порадою, об яким хочеш ділі. Так, вже добре навчить. Тяжко розумна була. Була собі і заможненька. Було в неї земелька, скотинка, був і вітрячок, та як зосталася удовою, та і пороздавала усе. Землю на Скіпщину, вітряк з Мірки, та усе чесним богобоязним людям, щоб не зобиджали її, і щоб у срок зносили, що треба. Скотину попродала і стала собі з копійки жити. Вже її Охрім вмер, а тут стала ревізія. От після Семена пішла вона до волості, почувши, що громада зібралася. От увішедши, вона помолилась Богу, поклонилась голові і усім як довго велить, і стала казати: «А що, пане голову, і ви, пане громадо? Отже й Семена прийшло, покрови святої швидко діждемося,
а десятник до мене ні разу і не заходив, і не згадував об подушнім. Та дже твій Охрім же мер, сказав голова, і стоїть ісключенним із рвізьких казок, із общественних відомостей, підхопив писар, мотнувши патлами, і покинув писати. Та знаю, що мер, казала Векла, і стоїть заключеним у відомості, як пан писар по письменному каже, та я таки усе хочу за мого Охріма платити, аж поки жива буду. Спасибі Богу, мені є з чого зносити. І буде веселіш, що я за душу Охріма, нехай царствує, буду платити, та й сама буду бодритися, що і я, мов чоловік на світі, туди ж за добрими людьми зношу цареві і свою копійчину на військо, що нас оберіга. Та й з общественного не виписуйте, нехай і я буду зносити. По чому там з душі? Та як можна, казав голова, щоб женська душа та платила податі? Казусно є діло, обізвався таки писар, штрикаючи себе пальцем у лоб. Не іміється приміру, треба надобно спросити у господина і справника розрішення. Та нічогісінько сього не треба, сказала удова. Ти таки, пане писарю, і не розрішайся, і не казися, а ось що, панове громаду, зробіть. Випишіть лише якогось каліку або бідного сироту, а з мене справляйте. Нехай таки я недаром житиму на світі. Хіба так, загула громада, і зробили по Векленому. І пішла по селу слава, що Векла стоїть у ревізії і подуш не платить. Так і треба, Векла було у водвід каже, лучше ж мені від достатку платити, чим з сироти та з бідності требувати. Адже ж і я у царя нашого чоловік, зможу за людьми зносити. Дочку віддам, приймет буде, за двох буду платити. Вже туж Векла дожидала зятя. От-от після зачаття у Пилипівку почнуть старости швандіти до неї. Бо вже її дочка Оксана, як діждемо різдвяних м'ясниць, то буде їй 16-й год. А що то за дівка була? Білявенька, моторненька, швидка, прудка, на річах бойка, проти усякого звичайненька. Де вона, там з неї і регіт, і сміх, і іграшки, і вигадки. Як то в матері не було ніякого хазяйства, а усе жили з копійки, то Оксані нічого й робити було. Чи вчинила хлібця, чи спекла, мерщій до подруг. Там її ждуть, дожидають, як у весні ластівки. Бо як защебече, як забаляндрасить, так усім весело, хоч цілий день слухав би її. А вже розсмішити – так подавай. Коли б мертвий був, як вона баляси точить, то і той би розреготався, не то вже живий, що так і лягають від сміху, де вона у бесіді. На вулиці, на вечорницях, у коляці наша Оксана перед веде. Без неї не знали б і що робити. Мати було почне її зупиняти. Сиди, доню, дома, чого таки бігаєш? Чом не робиш? Озьми лишеню або пряди, або ший. Нічого не вмієш. Кинеться було до матері на шию, обнімає її, цілує, промовляти стане. Матусенько, ріднесенька, рибочко, голубочко, перепілочко, не зупиняй же мене, я ж собі ще молода. Нехай же я погуляю, як та птичка на волі під небесами літає. Буду згадувати своє дівування, що я в тебе, як рибонька у річці, гуляла. Куди хотіла, туди плавала, та тебе дякувала, що ти в мене, матусенька, жаліслива, добра, пестувала мене. Отже, як піду заміж, надіну чіпок, тоді вже нікуди буде гуляти, тоді вже зупинюся, тоді вже приймусь робити, рук не покладатиму, і мужика, і діточок буду обшивати, і тебе, мамочко, що ти в мене була така добра, жалувала мене, пускала усюди гуляти. Коли то ще буде, стара стала казати. Звикла бігати та гуляти, так хто тебе присадить за роботу? Та чи вмієш що робити? Нитки не виведеш. І вже сього, мамо, не кажи. Я, дивлячися, як ти робиш, усього навчилася. Келишень гребінь сюди. Зараз вихопила у матері гребінь і почала прясти. Аж хурчить веретено, а вона нитку виводить тонку та довгу, а тут пісеньки весняночки співа. Стара дивиться та дивується. А що, мамо, не вмію, скажеш, прясти?
Та покине гребінь та зарушник, що мати вишиває їй же на придане, і почне такі ж квітки ставити, як і мати, і заведе весільних пісеньок. То мати аж сплесне руками, і рада б то, що таке добро росте, і весело б то їй з нею, і жалкує її зоставити біля себе, щоб не сумувала, і боїться її пускати, щоб часом... Дівча молоде, щоб не загубила слави. Далі скрізь зуби ще тільки наміряться казати: «Та йди ж, йди!» Та вже й схопилась, вже й на шиї у матері, вже й вицілувала, вже й побігла, і дверей не зачинила. Вже тільки чути: на вулиці йде і виспівує. Нехай же, коли мати хоч трохи зморщиться, що або не дуже чим, або що таке, вже Оксани з хати і не виженеш. Вже усе забула, і вже хоч у дружки сама перша приятелька кликатиме, не піде ні за що. Вже від матері ні на 5, усе їй у вічі дивитиметься, усе питатиме. Що вас, мамо, болить? Чого ви бажаєте? Чи не покликати знахурки? Чи не розсердила я вас чим? Та се ви не кажете, та стогнете, та жалкуєте на мене. Та, може, як пристане, та й відведе від матері усяку журбу, усяку тугу, та хоч би й справді не дуже була, то Оксана її розважить, розговорить і лихо забуде. А хоч би яка весела була, та побачить старця, каліку чи погорілого, вона усе покине, зараз до нього, розпитує, розпрошує, озьме за руку, поведе до себе, нагодує, обділить, чим Бог послав, на дорогу дасть і випроводить за село. Тільки й видко її, як вона коло бідності в'ється, та з неї слізоньки утира. Обділила, випроводила, слізоньки втерла, біжить. Вже в 5 у бесіді, вже й верховодить в 5, як була. Отже ж тільки що весна настає і сонечко позлизує сніг, де з яких горбиків на піску, вже Оксана й зібрала свою команду. Шатнулась, мотнулась з кінця в кінець. Веде низку дівчат і приговорює: «Та чого ви будете сидіти по хатам? Бог дає весну, сонечко пригріва, вітерець тепленький, годі вам по запічкам тулитися. Не обридла вам зима? Не докучило киснути у хаті? Будете старі, тоді ще не лежитеся по печам, нагримаєтесь з мужиками, налаєтесь з дітворою. А чим будете згадувати свої молоді літа? А бодай вам весело було». Все же в неї усім і завсігда така лайка була. «Ану ти, лишень, побіжімо. А беріться у хрещика, у ворона, поведем кривого танця, хоровода, кострубонька, у жони». Зараз і попарувала усіх. Вже усі дівчата гарні, усі прибрані, усі повиряджувані, та ба, її знати від усіх. Така паєва юбка з рукавами, така і плахотка, і запасочка, і коси так убрані, і бачиться й рушником так же підперезана. І усе так і в неї, як на усіх дівчатах, щось усе не так. Усе на ній так штепненько, чепурненько, общипано, так усім дівкам краса, тільки б на неї одну й дивився. Тільки почують дівчачий гомін на вулиці, та й повзуть з хат і діди, і баби, і жінки, і молодиці повибігають. Та що то? І дітвора вся висипле з хат. І усі кажуть: «А ходім лишень на вдвір'я, вже Оксана розгулялася». І посідають уздовж по вулиці на завалинах, на колодках і де можна попід тинами. А парубоцтво ж, вирядившися по-своєму, шапки на бакир, люльки позатягують, та купами ходять кругом дівчат, та аж облизуються, дивлячись на Оксану. І вони, і весь народ, що по вулиці дивиться, одну її бачать, на одну дивляться, про одну Оксану говорять. От і попарувались дівчата у хрещика, от і гроби стали, та й чкурнули. Фіть-фіть. Не родися той чоловік, хто б Оксану піймав. Хто б з рубами не став, хоч без парубків, хто прудко біга, і не кажи, щоб її уловити. Хто її зна? Усі бігають, то під ними аж земля стогонить, засапаються, задихаються, спотикаються, інша з турчака дасть такого, що... Тільки друга біжить швидше закривати її. Побіжить же Оксана, так, навдивовишку.
Біжить, неначе муха летить, до землі не доторкається. Тільки знає, ніжками дрібненько перебира, а рученьками не мота. А тільки буцім і протягне, щоб то піддатися, та тільки що підпустить до себе близенько, дриб-дриб-дриб. Вже тільки й бачив. Сама ж то не зігнеться, не згорбиться, як струночка. Набігалась у хрещика, виморила усіх, давай хороводи водити. Повела кривого танця, так що другі дівчата, їх і не видно за нею. Як зірочка вечірня між усіма зірками, як утінка по воді пливе та вихиляється, та головкою поводить, та веселенько на усіх погляда. А як зведе пісеньок, знаєте, що при хороводах треба співати, та як та сопілочка або тихесенький дзвоник. Усі прочі співають на увесь рот, а вона і губоньок не роззіва. Та її голосочок чуть від усіх, що так за серце й бере, усе б її слухав. Яково ж то було веклі матері її дивитися на свою доненьку, що хоч вона була її дитя, і що кожній матері своя дитина мила, а тут сама бачить, що її Оксана – краса усьому селу. І що усі люди зібрались за тим, щоб подивитись на Оксану, і що усі в один голос, не перестаючи, похваляють її милу Оксану. Як прийде вже додому зовсім увечері, тут же мати цілує свою доню, вицілує її усю, приговорюючи: «Ти моя донечко, ти моя ластівочко, ти моя краса, ти моя слава, через тебе я й весела, і здорова, і від людей у почоті. Ти мою старість веселиш, ти мене на світі держиш». І усякими такими приговорками довго-довго пестує свою дитину. А Оксана ж то й мовчить? Ну-ну. Та собі цілує матері і руки, і щоки, і голову, і собі в отвіт. «Мамочко, голубочко, моя ріднісінька, та я ж вся в тебе, у мене твоя натура. Аби б ти була здорова, весела, та не переставала любити мене. Так я землі під собою не ношу, мені так легко, полетіла б, мов тая птичка. Що ти любиш мене та жалуєш, від того і я така веселенька, і ні об чим не думаю, тільки б тобі вгодити, розвеселити тебе. Ти ж в мене сама, матусенько, нема в мене ні батенька, ні братика, ні сестриці. Ти мені і сонечко, і місяць, і здоров'ячко, і щастячко. І я ж знаю, що і я в тебе одна, як та порошинка у оці. То я себе так і держу, щоб ти веселилася через мене до кінця віку свого, щоб радувалася, глядачи на мене, і чуючи добру об мені славу. Матіночко, ріднесенька, не віддавай мене заміж. Мужика треба любити, а я не хочу нікого любити. Тільки тебе, матусеньку мою, зірочку мою. Векла і слухає її, і не наслухається. Дивиться їй у ті оченьки, що як небо сині блистять. Дивиться, любується, поцілує їх, перехрестить дитя своє, здихне, підведе свої очі до Бога милосердного, подума. Кому таке добро дістанеться? Сплакне та й стане Богу молитись. Така дівка, як наша Оксана, невже ж то не вподобалась парубкам? Не знаю. Чи був же то хоч один з них, щоб не гострив зубів на неї? Жоден би заслав людей до неї поперед усіх. Так боялись бо гарбузів. Не один запитувався заньмати її, так знаєте, на жнихівське діло. Та куди ж? Ні приступу. У бесіді зо всіма і говорить, і регочеться, і підсміює, і що хоч кажи, буде слухати. Запитайся ж зайняти її, або пнути, або ногу підставити, щоб спіткнулась, як водиться у парубків, що залицяються до дівки. Не знаю. Вона так відріже, так обсоромить усякого, що не знатиме, на яку ступити. Деякі сміліші, так ті навпростець стануть казати: «Оксано, я тебе полюбив, щиро, кріпко полюбив. Отака і така у мене худоба, ото і ото є. Підеш за мене присилати людей?»
Вона зараз у відповідь. Спасибі тобі, чоловіче, добрий, що ти мене полюбив. Мені весело, як мене люблять. А людей не турбуй. Не те, що за тебе іменно не хочу, а й ні за кого не хочу. Так було і матері скаже, що не хоче заміж, як до неї, до старої, прийдуть самі батьки або матері, щоб сватати Оксану за сина. Стара Векла було людей розвалить, почастує, та з тим і відпустить, а сама прийметься за дівку. Скажи ти мені, зділай милость, Оксано, де твій розум, де голова? Чому таки ти не підеш ось за сього? Так відрізала й тому, тут усіх згадаш, що сватали її. От і тут теж. Коли б сказати люди які-небудь, а то ж люди на усе село. Що ж ти з собою думаєш, моя дитино? А те я з собою думаю, мамочко, що не хочу заміж за мужика. Що це ти здумала, доню? Аж скрикнула Векла, сплеснувши руками. Чи не здуріла ти? За кого ж ти думаєш піти? Ох, мамочко, ріднісінька, я й сама часто про себе думаю, що трохи чи не обожеволіла я. Оже що хоч лай мене, хоч бий, а як здумаю йти за мужика, так мені і світ немилий. Ось бач що. Як і стала я на ногу схвачуватися, і росла, і виросла, то усе і від тебе, і від людей чую, і сама бачу, що я хороша та красива, що у селі у нас такої нема. Та якщо й натура придалась у мене така весела, що мене усі люблять, так у мене і зароїлось у голові. Не хочу за мужика, та й не хочу. Пішовши за мужика, треба покинути об собі думати, що як би нарядитись, як би убратися, а піти лишень на вгород, у поле, і дома возитись із дітворою. То вчись і тільки і знай, що дома порайся, мужикові годи, і слухай його, і поважай. А коли ще і попіб'є, так ти й терпи. Не хочу за мужика. Кого ж тобі треба? За кого ти думаєш піти? А ось, мамо, що. Коли б ми жили у городі, то я б своєю красою швидко б знайшла собі якого панича. А як ми живемо тут, у селі, то я пішла за купця або за поповича. Ох, матусенько моя! Та сеє кажучи, й кинулась до матері на шию. Якби мені таке щастя, що то люблю, щоб у розкоші жити. Не поратись нічого, а тільки хороше жити, що пити, їсти і хороше ходити було що. Та як згадаю, що як я тебе тоді шануватиму на старості, так і себе не тямлю від радості. Буду тобі годити, буду тебе ніжити. Чого забажаєш, усе поставлятиму. Сама не з'їм, не зіп'ю, а усе об тобі убиватимуся. Довго і пильно на неї дивилась стара Векла. Далі як заплаче. Господи милостивий, каже, та справді, Оксано, чи об своєму ти умі? Відкиля такі думки тобі прийшли? Це я винна, що натолкувала тобі об твоїй красі. Матері усяка дитина хороша здається. Та хоч би й так, хіба ж усі хороші йдуть за паничів або за купців? Потурай буде хороша, як та квітка, а таки йде за хлібороба, і у полі з ним робить, і дома порається, і краса її не пропала. Вона породила діточок, і дякує Богу, а дівчата її теж красиві, як і вона була. Та от і я була на усе село дівка. Не то, що по селу славилася, та й приїжджаючі пани, як уздрять мене, так аж з коляси от поти вилізе. Та дивиться та хвалить, а інший аж шапку зніме та скаже «Здрастуй, красавиця!» Та я ж не дуже що подумала і не загордилась, а таки, як лучися чоловік з наших, пішла за твого батька, за Охріма, хоч і удовець був, та чесна була душа, і жила за ним, дякуючи Бога милосердного. Ей, доню, кинь такі горді думки, все собі смущення від нечистого, Господи нас борони від нього. Гляди тільки, щоб тебе сі думки не завели в погибель. Нехай тебе сохранить Мати Божа. Та й обняла дочку, стала її цілувати і хрестити.
Оксана й каже: як хоч, мамо, а поки така думка є в мене, буду слухати, що мені казатимеш, буду й сама розбирати. Отак часто вони собі міркували. І стара, то просячи, то плачучи, довела дочку до того, що сказала: що ж, мамо, піду і за мужика, або б чесний та добрий був против тебе. Аж ось і лучився швидко парень важний. Один собі ні батька, ні матері, нікому буде орудувати. Сам собі хазяїн, а добра усякого, хоч скотини, хоч поля, чимало. Парень молодий, друзяка, роботящий, смирний, неп'ющий, і вже ні з ким ні залається, ні заведеться, та чорнявий, так красивий. Стара Векла обома руками охопилась за сього, Петром його звали. І сама Оксана і сюди, і туди, і вже не дрочачись сказала: піду, тільки нехай обосини, дарма й підождемо, сказала Векла, зрадувавшися. Як тут і розказувати не хочеться. Ото у ту слободу, де жила Векла з Оксаною, та прийшли солдати на постой. Що ж тоді сталося з дівчатами? Самі себе не тямлять з радощів. Ой, згадаймо лишень, братця, свої молоді літа, як ще ми парубкували. Чи втямки вам, як було, прийдемо на чужі вечорниці, то дівчата, як ясочки коло нас, і вже на своїх не хочуть і дивитись. Звісно, їх дівоча натура. Сьогодні уподобала червону скиндячку, завтра зелену, а червону під ногами топче і байдуже. Сьогодні бажа молочної каші, а завтра вже й не треба, давай їй коржа з салом. Сьогодні милий їй Стецько, з ним жартує, з ним женихається. Коли ж побачила завтра Хведька, та ще з чужого села, то вже Стецьковій цур і пек, і не заньма її, і не руш її, вона тебе знать не зна, і відати не віда. Їй тільки і миліший усіх Хведько. Та й то на сьогодні тільки, а завтра знов кого уподоба. А вже найпаче, як вздрять служивих. До сього торгу вони пішки, як їм мундєр, а ще пуще уси, і тільки побачить доведеться, то вже усе забула, і нічого не чує, і нікого не бачить, опріч усів. Отака натура усіх дівчат, усі вони одним миром мазані. Так було і теперечки. На тутешніх парубків ніхто з дівчат і не дивиться. Усе б їм солдати та солдати. Подавай їх і на вулицю, і на вечорниці, і усюди. Так бо царські служиві не те думають, йому треба муницію справити, мундір налагодити, спочити. Ніколи їм за дівчатами. Чимало вони світу прийшли, і усюди ж то дівчата їм на шию вішались, і вже стали ні по чому. Дівчата, бачачи, що їх постояльці не займають, пройнялись за свої хитрощі. Порозряджуються, повбираються, так що І саме у таку пору, як солдати на муштру збираються, от Милашка ухопить відра і йде по воду якраз проти солдатів. Зустрілась з Наталкою, що йде за чимсь до дядька. От як зустрілися, та й давай базікати. То об скиндячках, то об черевиках, то не знають об чим. Як тут гульк, від тіля до маха, від ціля Ївга, а там Хвеська та Педора, та ся та та, та й назбирається їх до сина. Балакають промеж собою, та й посідають на колодах, усе балакаючи, а на солдатів буцімто й не дивляться. А в самих аж жишки трусяться, думаючи, коли б той високий та чорнявий зайняв мене. Та так усяка сидить і дожидає аж пізнього вечора. А матері самі ждуть дочок, нема. Нічого робити. Сама води наносить, сама розведе, піч затопить, вечеряти варить. Нехай, каже, дівка погуля. Де то ти, доню, так довго була? Але вже й не рано. Де то ти так запізнилась? Питала мати нашу Оксану, що прийшла додому притьмом увечері. Де була? Одвіддала Оксана, знімаючи свою білу нову свиту, скидаючи Баяві червону юбку, а з голови ленти та скиндячки,
і покладаючи усе гарненько, що на піл, під голови собі, а ленти заворочуючи у бумажку і ховаючи з хрестами і намистом у свою скриню. Де була? Дивилась дівчатами на москалів. Що то, як гарно муштру викидають, як один, то все їх вчить і старший. Кажуть, немає у всім селі старший від нього. Та який же то, мамо, розумний, та як його усі слухають, що скаже, так усі мерщі роблять. Коли крякне на них, що підняли рушниці, так якраз і піднімуть, аж забрязкотить усюди. Так весело, що не можна, і куди їм скаже йти, чи направо, чи наліво, тільки крикне, так ніхто й не спорить, усі стіною так і йдуть. Що то десь розумний, а що вже красивий, такі міри. Чи ти, мамо, солила дрова? Що ти, Бог з тобою? Крикнула Векла на дочку, що вхопила пшона у жменю та й почала на припічку посипати, мов солять страву. Чи ти одуріла, чи обожеволіла? Що це ти робиш? Бач, тьфу, схаменулась Оксана і покинула пшоно та охопила віник та давай хату мести. Тут вп'ять мати гукнула на неї, попрікаючи, що не знать, що робить. Чи у своєму ти умі, чи то вже надивилась на солдатів, так вони у тебе у голові? Та ні, мамо, цур їм, будто усе на них і дивитись, як їх отой старший вчить. А як дуже кричить, його далеко чуть, вже так, що голос. Як стане перед ними, то як орел, височенький та пряменький, як стрілочка, і уси є невеличкі, чорнявий собі на виду. «Хто там такий чорнявий?» – питала мати, засмажуючи борщ у Оксани, що, поскладувавши ручки, сидить на полу та усе своє дума, і про те тільки й розказує. «Та то я, мамо, так собі, то я про старшого», та й задумається. А далі вп'ять прийметься розказувати. Почне про Явдоху, а зведе на старшого, розказує про Хіврію, а зведе на старшого. А мати, знавши про свою білу ручку, що вже не прийметься ні за віщо, і байдуже усе сама порається і не прислухається, що там дочка розказує. А за вечерею Оксана закидала про старшого, а мати й не слуха, та десь і усю ніч нашій Оксані снились солдати, а не так солдати, як їх старший. Уранці чи зробила що, чи ні, по своїй натурі побігла до подруг, щоб вп'ять зібратись їм дивитись на муштру. Підмовила і веселенька. Негаразд з матір'ю пообідала, вже й чкурнула, вже й на колодках, вже й дивиться. Аж вбігла смерком наша Оксана у хату до матері. Раденька, веселенька, сміється, щебече, бігає, сяде вп'ять скочить, кидається матері на шию, розказує, і де була, і що бачила, і з якою дівкою говорила, і як солдати муштрувались, а про старшого ніче чирк. Кругом нього було, що було, усе розказує, і тільки про нього що сказати, той замовчить, задумається. І так якраз, як полум'я спихне, зачервоніється, засоромиться, рученьками закриється, перемовчить, та вп'ять за своє поратись кинеться. Той гляди, те розділє, те переверне, те розіб'є, мати стане на неї гримати, а вона жартує, регочеться, та й розвадить матір. Це ж така була сьогодні. Завтра ж то, як увійшла у хату, так неначе і не вона. Смутна, невесела, очі понурить, сидить ні з місця і мовчить, як стіна. Чого мати не спита? Не знаю, не бачила, не чула, не доглядалась. От і уся розмова. Мати коло неї вбивається, може, хочеш сього того, розважав усім, а Оксана й не слухає її. Вечеряти не схотіла і, лежачи, усе тяжко здихала. Що ж це сталося з нашою Оксаною? Мабуть, що недаром? Еге, так таки є недаром.
От бачите, прийшли у ту слободу, де вона жила, солдати на пості, а над ними був капітан і збирав їх на муштру надвечір. А дівчата сходилися дивитися на солдатів та розглядати б то, за якими би то після пожартувати. От між ними і наша Оксана. Вона на солдатів не дуже й доглядалася, а усе дивилася на капітана. Який то він бравий, який молодий, який красивий, який проворний, і усе його розглядувала, так що упріч його нікого нічого не бачила. Ото у перший вечір так і хочеться, так і кортить її, усе про нього матері щебетала. На другий день вийшла зарані, а тут і офіцери вийшли, і капітан з ними. Та якщо не усі солдати позбирались, так офіцери і давай з дівчатами розговорювати та сміятися, та дещо вигадувати. А капітан накинув оком Оксану та й почав її хвалити. Яка то вона, каже, красавиця, скільки, каже, не походив по світу, скільки чого не видав, та не видав такої красавиці і між панянками. Все, каже, чудо. Все вже Оксана чула і як на вогні горіла. Далі, як підійшов до самої її, так вона б скрізь землю провалилась, щезла б, забігла на край світу. Він почав її розпитувати. Так що ж бо? Пита, де ти живеш? А вона каже, Оксана. Є в тебе мати? А вона каже, позавчора. І сама не тямить, що каже. Далі погладив її по щоці та й каже, не стидись, душенька, ми познайомимось з тобою. Тут вона трохи не сказала, та я вже й так вас люблю. Так бо язик в неї не повернувся. Засоромилась і світу не побачила. А дівчата ж то подруги її аж регочуться своїми офіцерами, не так, як Оксана, що й слова не підбере, що йому сказати. Поки солдати муштрувались, то капітан частісінько поглядав на Оксану. А та з нього очей не зводила, так і пильнувала на нього, і вже в неї серденько так і б'ється, як та рибонька на удочці, а на душі ж то так весело-привесело, що й розказати не можна. Опісля усіх дівчат пішла додому Оксана. Як розійшлись солдати, і як капітан, йдучи біля неї, зняв шапочку та сказав «Прощай, красавиця». Так вона й не стямилась, і ото була така весела, прибігла до матері. На другий день побігла Оксана поперед усіх на муштру дивитись. Що ж, дивиться, аж її капітан вже з другою дівчиною стоїть, жартує, заньма її, а вона ж то і при людях, і посеред вулиці, і ще куди, ще до вечора, а вона сміється та регочеться, що вже радісінька, що її капітан зайняв. Так то думала Оксана, дивлячись на все, та їй чи досадно стало на капітана, що він де вздрів дівку та й почав її займати, і стида йому нема. Чи стидно за дівку, що не втікав від нього, та й сама стоїть з ним розговорює, та від цього аж поблідла, затрусилась та мерщій і вернулась додому. А коли правду сказати, Оксана й сама себе не тямила. Вона думала так, а це їй було досадно, що капітан зайняв другу, а не її. Знаєте, серденько в неї молоденьке, саме себе не розбере. Полюбила капітана, защеміло серденько, та як зроду вперше, так вона й сама не зна, що з нею. От у такім горі вернулася додому. Ледве-ледве дійшла. І усе у її на думці оте дівка, що не постидилася з капітаном розговорювати, та й той капітан, бач який, нехай би возився своїми солдатами. Яке йому діло до дівчат? Хіба ми йому рівня? Жартуй собі з панянками. Так би нічого б і не було, і якби вона втекла, а то й стоїть і регочеться, безстидниця. Побачила б її мати, що б тоді їй було. Отак то усе сердилось і на неї, і на капітана увесь вечір. І як спати лягла, то усе у неї одні такі думки та гадки.
як сплакне сердешна, як їй допече до серця, що дівка себе не поберегла і що Капитан опісля посміється з неї. Чи спала, чи не спала, а вранці охопила відра і пішла по воду. І трохи чи не перше зроду, бо й правда, де криниця, а вона потягнула аж геть вулицею до базару, думаючи там близько кватера Капитанова. То, мабуть, вже учорашня дівка снує коло неї, щоб тільки з ним побачитись. Та вже не я буду, аж скрикнула Оксана. Коли тільки вздрю її з ним, то далебі, що матері їй скажу. Нехай зупинить її, нехай вона не робить слави на нас усіх. Аж гульк Капитан за хати і пізнав Оксану, та до неї: «Здрастуй, Оксано!» А у Оксани і руки, і ноги затрусились. Стала як укопана, як приросла до землі, ні з місця, ні пари з уст. Капитан і став до неї казати по-нашому, бо хоч із москалів був, та, мабуть, розумний був, що й по-нашому вмів. «Що ти не виходила учора на солдатські учення смотріть, га?» Оксана мовчить. «Мені без тебе скучно було». Оксана тут би йому й сказала, що йому і без неї було весело з другою дівкою. Так позабувала ж усе те, що думала з вечора і вночі. А як позабувала, так і мовчить. Оченьки понурила у землю, неначе лічить стеблинки, що під ногами. «Скучно було без тебе, я кращої дівки не видав нігде. І полюбив тебе, кріпко полюбив». Та взяв її за руку і каже тихенько: «Тільки полюби мене, я тебе щасливою зділаю». Оксана як у раю. Вона, що не хотіла ні за якого мужика йти, та усе думала о панстві, об розкоші, чує тепер, що її любить пан, молодий, хороший, багатий, бо по мундеру усе у нього золото, і, мабуть, справжній пан, що усі ж то солдати його слухаються і бояться. І такий пан каже, що її любить і щасливою зробить. Вірно, він думає її узяти на себе. От-от вона панею стане. Що ж їй тут казати? Вона від щирого серця й каже: «Як же вас ще полюбити? Полюби від щирого серця, об мені думай, виходь до мене, полюби, як я тебе люблю». Та я ж так і люблю, та ще й дужче. Оксано, Оксано, якби ти більше панів знала, ти б цього ніколи не сказала. Ти б з першого слова відбігла б від нього, як від лихої години. Ти не знала панів, чи ще лучше паничів. Не диво їм одурити селянку, що зроду їх не бачила, не чула, як вони брешуть, як заприсягаються, як опісля гублять тих, що їм піддасться. Паничі звиклися на тих бідних, що озмуть від батька, від матері у двір за паночками ходити, зараз обстрижуть їм коси і піднімуть на гребішок, що так і терчить на голові, мов на півневі. З православної плахти та нарядять її у той проклятий компот, з Явдохи перевернуть на Дуняшку, із Їви на Євгенію, з Пріськи на Афроську. От вона й подумає, що і вона стала панночкою, і чіпляється до паничів, і як тільки побачить цілкового, та й біжить, і вішається їм на шию. Так на таких паничі звикши кидаються і по селянкам, і обдурюють їх дуже, а опісля хоч плач, хоч пропадай. Він і байдуже сміється та другу підмовля. Не знала сього наша Оксана. Вона бо змалу начулася, що вона красива, міри нема. Вона усе бажала вийти за пана, а тепер пан її полюбив. Вона і в головах не покладала, що пан мусив збрехати. От і призналася Капитанові, що любить його. Тільки се вимовила на лихо собі. Тут же Капитан, сам не свій, кинувся до неї, обняв, поцілував. Йому ж не в дивовишку дівчат цілувати, мов горіхи лускати. Яково ж то було нашій бідній Оксані. Земля під нею запалала, небо над нею загорілося, сонечко, як мак, почервоніло. Вона, мов птиченька, піднялася від землі, щоб полетіти.
Швиденько вхопилася за свого капитана, обвелася коло нього рученьками, щоб не розлучитися з ним, щоб він не зостався сам без неї. Обняла його, і щоб ще їй так гарно було, вона вже його поцілувала. Та так тут і зомліла, і не відірветься від нього. Згадайте лишень, братця, як вам тоді було, як ви зроду вперше поцілували ту дівчину, котру ви щиро любили. Чи можна ж то розказати або списати, яково вам тоді було? Не розпитуйте ж і мене, яково було нашій Оксані. Хіба б жаром на полум'ї писати та іскрами засипати, так тоді потрапив би, як списати. А капитанові що? Нічогісінько. Згадаємо ж таки вп'ять, як ми, хоч і вперше цілували ту дівчину, котру не люблячи, тільки піддурювали. Тільки що смачно, мов після 3 день без люльки руменського тютюну смокнеш. І того так не буду розказувати, що вони опісля промеж собою розговарювали, бо це вам і самим втямки. Як вона, обнімаючи його, пестувала і копитанику мій, і соколику, і голубчику, і лебедику, і усякими словами приговорювала йому. І як він, по-нашому, як колись бувало, казав, що він має їй дечого багацько розказати. Так, як тепер ніколи, а просив її якомога, що, коли, каже, вірно любить, так щоб вийшла вечірком до верби, що проти їх двора. Так то він вже усе добре мав їй розказати. Звісно, що Оксана обіщалась вийти, бо ще не наговорилася з своїм милим. Націлувавшись, наговорившись, побожившись ще, що були щиро любитися до самої смерті, пішли по своїм місцям. Капитан до солдатів, а Оксана по воду. Йде і землі під собою не чує. Згадує усяке слово, яке то їй капитан казав, як її любить, як цілував, як пригортав до себе, та у всіх думках зайшла аж геть-геть зовсім за край села. «Ох, мені лихо!» – аж крикнула Оксана, оглядівшись. «Куди ж я оце йду? Та, бачиться, я ж по воду пішла. Де ж моє відра? Що це зо мною сталося? Де криниця? Де я зупинилася? Чи я з ума зійшла, чи що? Ох, моя годинонька!» Аж закрилася рученьками, як згадала, що вона серед дня з капитаном стояла і розговорювала, і обнімалася, та й стояла, як укопана. Що то добре, дума собі, що не серед вулиці, а у куточку під тином на вуглі, що ніхто там не побачить. Там же я й відра покидала, буде мені, як то знайде. Бач, корила Катрю, що вчора з капитаном гралася, а тепер сама чого наробила. От так пак. Так він бо розказував, що він Катрі овсі не любить, що він її зайняв так, шутки ради, і що вже більш не буде її займати, бо любить мене одну. Та як же кріпко любить, як то божився, що, каже, усю ніч не спить, усе про мене дума. Що ж то увечері скаже? Може, домовиться, коли за рушниками присилати? Пожалуй, хоч сьогодні, то я стану панею, аж дух захвачує від радості, і матір одягну, як паню, і буду її ніжити і пестувати, покличу до себе своїх подруг, покажу їм, яке в мене добро буде. Які юбки, шовкові спідниці, плагодь вже не носитиму. Сорочки будуть усе з іванівського полотна, скрізь повимережувані шовками. Чи це не твої відра, Оксано? Я ж ген там знайшов, лежали порожні, і коромисло край них. Все обізвався до неї парубок Петро, йдучи зустрічі їй. Стоїть Оксана проти нього, як дерев'яна, і не второпа, що він їй каже. Та як же уторопати? Вона тільки що була у своїх панських будинках, відчиняла свої скрині, показувала подругам своє добро, приміряла іванівські сорочечки, шовками повимережувані, а тут, де узявсь Петро, де узялись відра, що треба, покинувши панство, та йти по воду. Стоїть, мовчить, а далі схаменулася та таки відбрехалася, кажучи:
Ось бач, де вони. Спасибі тобі, що знайшов. Я се пішла по воду, та як напали ж на мене трохимові собаки, та я як побігла від них, та й сама не тямила з ляку, куди забігла. А далі вже й собак нема, я схаменулася та й шукаю відерець. Аж ось вони де. Поводжу ж я тебе, Оксано. Однаково ж мені побіля криниці йти. Проведіть, спасибі вам. От і пішли. А що, Оксано? Став казати Петро, поспішаючи за нею, що мов ластівка летить і до землі від радощі не доторкається. Чи вже ти хоч надумалася? Казала, що підеш за мене, то не мори мене, нехай я пришлю людей, поберімося вже собі. Яково ж було Оксані се вп'ять слухати. Вона тільки що слухала Копитана, як він божився, заприсягався, що дуже-дуже любить і без неї вмре, так вже, певне, узьме її за себе. От як не видно, людей від себе пришле, а тут Петро з своїми старостами. Чи можна ж цьому статися? Ще вона не одуріла. Вона б усе розказала Петрові, що вже покинув об ній думати, що вже вона піде за Копитана. Усе б йому розказала. Так бо Копитан не велів і самій матері ні слова казати. Я, каже, сам опісля усе розкажу. От Оксана мовчала. Мовчала далі і каже, ви б вже покинули об сьому думати? Ні, Оксано, не так я тебе полюбив, щоб викинув сю думку. Подумай ще, Оксано, сказав се Петро та й пішов своєю дорогою. Тільки що Оксана з водою у двері, мати на неї напалася. І де вона була, і чого так довго ходила, що вже удруге у піч дровець накладала, а її нема, що вже й діжка зійшла, і усе їй вичитувала. Так не на таківську бо напала. Попереду поставила потихеньку відра з водою, далі як кинеться до матері, як стане її приголублювати, приговорювати: «Не серця ж моя, мамочко, рибочко, перепілочко, зозулечко, прости ж мене, як пішла по воду, а там подруженьки зустрілися та й почали мені сміятися, що я й білоручка, як ви мене, мамо, зовете, та я й пішла по воду, та не вмію відер нести, коромисло не так держу, зовсім обсміяли. А тут трохимові собаки, як нападуть на мене, а я як побіжу, як злякаюсь. Та вже спасибі Петро оборонив і відра позбирав, що я зляку покидала, та проводив мене знов до криниці». Мати вже й забула, що сердилась на неї. Вже й сама злякалася, почувши про собаки, і стала кругом оглядати, чи не покусали де, чи не порвали де. «Випий, каже, доню, води трошки, або ляж на печі, або чи не хоч онде молошна каша учорашня, з'їж трошки, то й минеться. Або піду я до куцайки, нехай прийде та тобі переполох вилля. Та як же й тебе саму покинути? Бігає, мотається стара векла по хаті і не зна за що ухопитись, труситься, боїться, думаючи, от щоб дитина до вечора не вмерла від переляку. А дитина, як та ясочка. Та ні, мамочко, ні, ріднісінька, мені нічого, я не перелякалась, мені ніколи так весело на душі не було, як теперечки. Я в тебе, мамо, щаслива дочка, що ти мене так жалуєш і ніжила мене змалу. Благослови мене, щоб я була щаслива, щоб усе те збулося, чого ти мені хочеш, та я тебе не покину до віку. Буду тебе покоїти, ніжити, чого душа забажа, усе тобі поставлятиму. Та так, одна другу пестуючи, одна об другій жалкуючи, забули булою об обідові. І піч погасла, і діжа перейшла, насилу опіслясь, як так справилися. Не біжить наша Оксана нікуди з дому, не милі її подруги, і пісеньки на ум не йдуть, і щебетати перестала. Ухопила рука від сорочки, узяла голку, протягла нитку, та й забула узлика зав'язати. Та сіла край віконця і давай би то шити. Знай виводить та виводить, і спіху нема. Не схватиться моя голубочка, що узлика нема, та й не догадається, стібаючи, що з нею віконце погляда, чи високо сонечко. Чого воно так тихенько котиться, дума собі? Коли б я здужала, я б його швидше приволокла аж геть туди до ліска, що сьогодні такий довгий день, і кінця йому не видно.
вербочу густенька, розпусти своє листячко ще густіш, покрий нас, як з милим зійдемося під тобою розмовляти, щоб не побачив нас ніхто. Вже я увечері спитаюсь, як мій миленький капитанчик дума, коли має до мене старостів присилати. Та й почала думати, як вона вийде за нього, як стане панею, як у добрі та у розкоші житиме. Та се то те, от діждала і вечора. Не жди мене, мамо, я піду до Дамахи та й посиджу там довгенько. Та сим словом шесть із хати, двічі-тричі стибнула, та вже й під вербою. Капитана не було. Вона розгляділа усюди, нема нікого. Ніч темна, ніхто не побачить. Незабаром біжить і капитан. «Чи ти тут, Оксано?» «Тут, край твого серденька», і припала до нього. Зібрали, щоб поговорити, та нічого й не кажуть, знов цілуються. Далі вже й не іграшки, Оксана аж злякалася. Нічого їй робити, треба вириватися та випручуватись. Не бере ні цілкових, ні бумажок, плачучи, каже: «Заріж мене попереду та й роби зі мною, що хоч». Не випросилась, а пручалась наша Оксана, і як муха від нього полетіла і ускочила у хату. Господи, блідна, труситься, мов лихоманка її б'є. Чого ти, викла питається, а Оксана і слова не промовить. Далі вже як то зібралася з силою, та й давай матері брехати, буцімто Домахи не застала, та, йдучи назад, побачила відьму, що клубом котилася. Та я, каже, так злякалася, що не можна. Мати й повірила. А чи довго матір, та ще й добру довести до того, що повірить усьому, що їй стань розказувати? Стара вже ні об чим і не дума, а боїться, щоб дитина з переляку не занедужала, і стала її на піч покладати, і кожухом укривати, і водою напувати. Оксані й добре, що її на печі мати положила, щоб не дивитися їй у вічі, бо сором, бо стид, що тихенько від матері почала з капитаном любитися і з ним тихенько зіходитись. Якби мати тоді до неї пристала, вона б усю правду від щирого серця усе б їй розказала. Сумуючи, чи вечеряла, чи не вечеряла, трохи чи й брала ложку до руки, звалилася на подушки та й стала тихенько плакати. Та й дума собі: так-то він мене любить, так-то він об мені жалкує, що хотів посміятись надо мною. Хіба ж я тобі не казала, що я тебе дуже-дуже люблю? Не треба мені ні панства, ні багатства, будь хоч простий мужик, личман, я тебе усе рівно любитиму. Не треба мені ні золота, ні перстенів, ні намиста. Нехай сонечко на мене не світить, нехай місяць для мене потускне, нехай зірочки від мене поховаються, квіточки передо мною зав'януть, пташечки не щебечуть, річечка висохне, світ зміниться. Мені до сього у цього нужди мало. Аби б я бачила тебе повсякчас, дивилася у твої карі очиці, слухала, як ти мене зовеш душкою Оксаною, як ти розказуєш, як мене любиш. От моє і щастя, моє панство, моє царство у тім оводнім. Я ж думала, що й ти так любиш свою Оксану. Аж бачу, ти раднісінький згубити її, світ зав'язати. Бог же з тобою. Сказала б я, що після цього не буду я тебе любити. Ні, щиро, вірно тебе любитиму до смерті моєї. Бо раз чоловік родиться і душу прийме, так раз і любить. Казала б я, що не хочу тебе любити. Ні, чи скаже чоловік, що не хоче на світі жити, не хоче собі здоров'я, щастя? Так і я. Ти – моя радість, втіха, щастя, увесь світ. Як же мені тебе перестати любити? А що правда, що не хочу до тебе виходити, не хочу говорити з тобою. І таки не піду, і не вийду до тебе. Хоч ти мені Бог зна, що роби. Давай, а слова тобі не скажу, поки не побереш за мене рушників по закону. Та з цим словом устала, вдарила 3 поклони та вп'ять і лягла, що вже з думкою спокійнішою. Уранці порається з матір'ю, аж ось із волості десятник, риб у хату.
Помолившись Богу, сказавши «Дай Боже вам день добрий, нехай вам Бог помага», далі каже «Зілтеся, тьотушка, до себе постій приймати». «Який там постій?» – аж скрикнула Векла. «Через віщо се?» Сказала громада, як я просила, щоб у самих жінок, де чоловіків нема, щоб там нікого не ставити. Я ще плачу постояльне у поміч бідним. Хто ж це з вас видумав? Який там постій? Я, Уласівно, не знаю, тільки послав голова. Нехай, каже, приймає до себе капитана. Бач, твоя хата, каже, краща, чим де він стоїть. Подумала Векла, подумала і каже, що ж мені з тобою говорити? Ти посланий, я сама піду до голови і розкажу усе. Добре, тьотушка, ходіть, голова у волості. Швиденько зібралася Векла, узяла паляничку, звичайно, як перед голову йти, і каже Оксані, «Сидиш, дочко, не ходи з хати та запри сіни, поки я прийду. Я зараз вернуся». І пішла з десятником. Оксана покачала головою, здихнула, утерла слізку, позасовувала усюди двері. Векла, прошедши до голови, поклонилася і стала розпитувати, з чого все узялося, що до неї постій становлять, та ще й капитана. «Еге», – казав голова повагом, – «ми б тебе, Уласівну, Веклу, і не зачіпляли. Так бо сьогодні приходив сам капитан і требував, щоб йому дали квартиру в тебе. Ми таки, правда, і казали йому, що не можна по такій причині. Та як гримне на нас, як затупотить ногами. Давай, кричить не своїм голосом, давай мені січас. Справник вас усіх мені у команду віддав. Той час пошли очищать квартиру, я зараз сам туди переберусь». Ми, Уласівну, так з писарем перелякались, що не знали, на яку й ступити, та ото й послали до тебе. «Гай, стала казати Векла. Ви ж в нас голова, ви ж нам безпомощним защита. Як же се можна? У мене одним одна дочка, як та порошинка у воці. У неї одним одна честь, наше багатство, наше здоров'я, наше усе. Погубимо його, куди ми на світі годитимемося? Чи можна сіну з огнем докупи складати? Хоч я дуже добре свою дочку знаю і не сподіваюсь від неї нічого недоброго, так люди ж, так язики ж, такого набрешуть, такого наплетуть, що хоч з світу втікай. Лучше мені руку утять, лучше мені очей рішитися, чим віддати славу моєї дочечки за поругательство. Брехатимуть люди, звісно, брехатимуть, бо не буде там правди нічогісінько, та усе ж недобре, і від одної слави. Не давай, пане голова, нас у абеду. Потурай, Уласівну, ми отеє усе сказали йому, так нічого й не слуха. Добре ж, подумавши, сказала Векла, підійте же до нього і скажіть йому, нехай трошки згодить, поки я з дочкою виберемося до сусід. Отак би й давно, сказав голова, йдучи з хати. Вже, звісно, що проти капитана не можна спорить. От вернусь голова і каже, що аж засумував капитан, як почув, що ти, Уласівну, хочеш вибиратись у сусіди, і каже, чи не можна її як-небудь зупинить? А я кажу, ні, жодною мірою не можна, баба дуже завзята. Так чорт з нею, не прогнівайтесь, Уласівно, що він так сказав, не надаті її і хвартирі її. Так я узяв та й пішов. Сміхнулася Векла і пішла радісінька додому, що відвоювалась від капітана. А далі, йдучи, і засумувала, що чи не підбирається капітан до її дочки, і стала примічати. Що ж вона примітить? За капітаном би й так, звісно, молодецьке діло. Так бо моя Оксана так дума собі, дарма що й шутлива і жартлива, та вона не загубить себе, вона зна, що її гріх і погибель, вона не напустить на себе слави. Та й правда ж бо, перестала Оксана жартувати і до подруг бігати, усе сидить дома, то шиє, то пряде. Попереду сиділа з роботою під віконцем, та як забачила, що капітан почав що у Бога день мимо вікна ходити та шапочку знявши поклонятися, коли вона гляне на нього, вона се бачачи не раз і не два, казала матері. Сидіть, мамо, ви біля вікна, ви старенькі, не дуже бачите, а мені усюди видко.
От так пак, каже мати. Чи годиться ж мені на старості сидіти у вікна та усім показувати свою старість? Ти, молод чоловік, ти дівка, тобі подоба у віконці сидіти. Йтиме добрий чоловік побачить, полюбить, буде залицятись за тебе. І вже, мамо, сього не кажіть, казала Оксана та й пересіла до полу. Мати втішається, що дочка не піддається ні на яке дурачество, і знає коперса сліпуючи, то очіпки, то рушники на придане дочці, а того й не бачить, як та, роблячи з неї слізоньками, вмивається. Вона добре розібрала, з якою думкою капітан збирався до них на квартиру. «Це ж він мене любить?» – приговорювала собі, лежачи на подушці, що хоч викрути від слізочок її. Не поживився наш капітан квартирою. Незабаром риб у хату довекло старости. Один таки сусід її, а другий підтакачка, солдат. Почали говорити законні речі. Векла слуха, а Оксана з кімнати й не показується, прислухається, що з того буде. Як договорили до кінця, так за кого ж це вони прийшли сватати? Еге, за капітанового денщика. Віддай, кажуть старости, пані матко. Дочці твоїй добре буде, і у хороші походить, і у добрі поживеть. І се, і те їй приставляли. Сердешна Оксана так вдарилась у груди та впала в подушки, що мати не почула її голосіння, що так і рида. А стара Векла, вислухавши їх, та ще під веселий час, не стала їм виговорювати, бо дуже добре розібрала, до чого воно є, та дивиться на них веселенько і каже: «А що, чи не з брехунівки ви, люди добрі?» «Що б то як?» – спитався перший староста. «Та так, – каже мати, – я бачу, що воно є. Нема у вашому ділі ані словечка правди. Бачу, для чого воно робиться. Так, слухайте, люди добрі, є на небі Бог милосердний. Він не повеліва гнушатися над царівством. Тяжкий гріх зобиджати усякого чоловіка, не то що сироту. Як сонце на небі, так у усякого чоловіка слава. Лихо тому, хто загубить її, лучше тоді на світі й не жити. Що ж за чоловік, що підкопується під чужу славу та ще під дівочу, під царівську? Не хочу я ні золота, ні срібла, коли за нього погубити славу своєї донечки, моєї утроби, моєго народження. Лучше я маю своїми руками нав'язати їй камінь на шию та утопити у річці, чим віддати на согрішення, на поругательство. Господи милостивий, чим я тебе прогнівила, що чую таке мені посміяння?» Тут аж сплакнула. Далі каже: «Ідіть, люди добрі, туди, відкіля прийшли, і до того, від кого прислані. Гріх, стид, сором тому капітанові. Він благородний, він письменний, він зна, за що гріх і що не можна робити. Других би навчав, а не так робити». От отакі сливки ускочили наші старости. Піймали облизня, не знаю. Поточилися з хати, не озираючись. Кажуть, як розказали капітанові, що їм було у Веклі, так, кажуть, аж зубами заскреготав. «Оксано, Оксано, де твої шутки та жарти? Де твої танці та скоки? Де твої ігри та щебетання? Усе минулося, гай-гай. Та ж дівка, та вже не та, нігде її у бесіді не видко, у розговорах не чути, сидить усе дома та дома, ні словечка ні промовить, ні пари з уст не пропустить. Держить у руках або рукав від сорочки, а голочка застромлена спочива, або хоч за гребнем, та веретено долі лежить, і мичка на гребні цілісінька. Руки спустить, голову похилить, дивиться і нічого не бачить, а часом слізочки тільки кап-кап. Була червона, як мак, тепер щодень усе блідніша, усе блідніша. Щоки були повненькі, теперечки позападали. Очиці, що грали, як зірочки, тепер притухли, і мовчим заволочені, що мов і не бачать нічого. Хоч цілий день з матір'ю сидітиме, та коли та до дочки не заговорить, то не почуєш від неї ні півсловечка. Коли що мати і спитає: «Не знаю, мамо», один у неї одвід:
А часом і так буває, що мати питає про ложки, а вона їй каже про теля: «Що з тобою, моя донечко, сталося? Чи в тебе що болить?» – питає мати. «Не знаю, мамо, бачиться нічого. Чи журишся об чим?» «Ні, мамо. Так бо я знаю, що ти журишся, і знаю об чим. Ти об тім сокрушаєшся, що копитам думав про нас, що ми пустимося на гріх і що я продам твою славу, а через неї і мою душу. Бодай він сього не діждав, і бодай йому так тяжко і важко було, як моєму серцю, бачачи, що моє миле дитя, моя порошина у воці, мій квіточок зав'ядає, сохне, як билиночка, та й пригорне її до серця, і плачуть укупі. Після такого пестування та бачачи материні сльози, туж Оксана не признається, що се вона плаче, сумує і вбивається об тім, що, любивши дуже кріпко капітана, чула від нього, і він їй заприсягався, що він любить її від щирого серця, і що не покине її до віку, і що вона йому і краще, і миліше усіх. Та й чимало чого він їй не наговорив. Та після сього що задумав? Як вона від нього під вербою на силу вирвалась, як він хотів у них на квартирі стати, щоб швидше згубити її славу, як хотів узяти за свого денщика, що після урудувати нею, якби захотів. Та, збираючись всім пожалітись, стида ради не зможе вимовити ні словечка, та тільки що сплакне та вп'ять за свою думку, що як то капітан звів її. Як не видко було на вулиці і нігде Оксани, то подруги її часом було приходять до неї або шити, або прясти, щоб розважити її то пісеньками, то усякими розказами, так усе нічого. І дивиться, і слуха, та й не всміхнеться, як ті регочуться. Бідна Векла, глядячи на неї, журиться, накупить їй і горішків, і медяничків, і тарані, і гороху їй спряже. Покуштує, бачить, що другі дівчата їдять, а вона і байдуже. Не хочу, мамо, у душу мені ніщо не йде, та худа собі на лихо, що зовсім тільки що не звалиться. Без знахорок та без ворожок не обійшлось. Виливали переполох, вмивали від уроків, шептали від очей, і що не робили, усе нічого та й нічого. Опріч дівчат приходили провідувати Оксану і жінки, і молодиці, бо Оксану усі селом любили. Промеж ними була Милашка, молодиця проворна. Не було того весілля, де б вона не була свашкою. На масниці волочити колодку вона перша приводниця. Відколядують дівчата, вона зібрала свій ватажок молодиць, пішла поперед усіх. Спарувати парубка з дівчиною їй подавай, вона зведе. От як стала вона ходити до Оксани, як стала з нею шупу-шупу, аж гульк, наша Оксана стала потрошку віддихати. Вже й борщику поїсть, капустки свининою забажа, і вже часом і всміхнеться, як чому. Далі та далі вже й каже: піду я, мамо, проходжуся, або на вдвір'ї посиджу, або до Малашки сходжу. Мати радісінька ще й сама її випроводжа. І що піде Оксана до Милашки, то вернеться усе веселенька, усе ніби здоровіша. Далі минулося усе лихо. Стала наша Оксана і здорова, і повновида, і рум'яна, як була, і наряджається, і чепуриться щодня, і вп'ять узяла свою натуру, і щебече, і сміється, і вигадує, і регочеться, і до матері ластиться, ще трохи невеселіш стала, чим попереду була. Що ж то їй так Милашка починила? Мабуть, ворожила над нею, або що-небудь таке зробила, що як з води витягла нашу Оксану. Еге, добре вона поворожила. Вона підлізла до Оксани та й стала їй розказувати, як то капітан її любить, як вбивається за нею, чуючи, що вона недужа, і що й сам хоч вмирати, що не бачить її. Так же то й люблять, як він, стала крізь сльози казати Оксана, а самій аж повеселішало трохи, що є кому своє горе розказати і про капітана поговорити. Якби любив справді, так він би не хотів мене губити, він би не потопив моєї слави. Тут і розказала усе, до чого капітан мав її підвести, а сама так і заливається слізьми.
Милашка тут і пустилась своїми лясами. Тільки їй того й треба було, щоб Оксана стала жалітися на капітана. Тут вже вона і почала, вже така щебетуха не вибреше, як кого захоче. І почала, шепчучи, казати, як і сам капітан тепер жалкує, що так робив, що вже тепер не буде, і що вже в нього вже й думки такої нема, що коли б тільки йому побачитись з Оксаною, то він їй розкаже, що дума робити. «Що йому зо мною робити?» – сказала Оксана. «Покинути мене бідну? Нехай пропадаю. Не слухати було його попереду, не признавати, що і я полюбила його. А тепер що? Він мене не озьме, а на безчестя я не піду, хоч нехай мене і пече, і ріже. Та тільки й послухай його, що він скаже». Усе своє товкла Милашка і щодень усе об всім толкувала. Перша Оксана і руками, і ногами. Не хочу й не хочу. Я бачу, що я швидко вмру. Задля чого ж він мені? Нехай здоров живе, та других піддурює. Далі, слухаючи Милашки, стала вже казати. Не хочу його бачити, бо й мені жалко. Далі каже. Я б і пішла, а як же він вп'ять прийметься за своє? Тут же, як забожилася і заприсяглася Милашка, що він хоч і не думає нічим досаджати, а тільки хоч би побачитись, хоч на часинку, то Оксана й сказала, піду, коли мати пустить. От і пішла. Не збійся ж лукавий капітан, аж заплакав, як вздрів Оксану, і тільки що глубив її та кріпко пильно просив, щоб вона ні об чим не журилася, одужувала б швидше, і що він має таке гарне щось сказати, що їх щастя усіх буде. Оксана, як дуже кріпко любила капітана, то й повірила йому, і, бачачи з ним частісінько, не думала про нього, щоб він ішов на погибель її. Знає, приходить до Милашки, що в Бога день бачиться з капітаном, а далі він її довів до того, що чим до Милашки ходити далеко, стали вони жоден вечір зіходитись під вербою біля Векленої хати. Мабуть, що підглядів Петро просіг сходьбища, аже не чув ні від кого, бо ніхто її ніколи не бачив під вербою, як вони зіходились. Хіба, може, тільки Петро як-небудь підоздрів їх, бо пильно слідив за Оксаною, і коли й бачив, то вже нікому ні словечка не сказав, бо був парень чесний, душу добру мав, і берігся, щоб кого зайняти або словом осудити. Як то там було, ми не знаємо, а тільки раз надвечір прийшов він до Векли вп'ять за тим же словом. Як дочка схоче, віддала Векла, так нехай і буде. Якби по мені, так я б її сьогодні віддала. Та я не така мати, силувати не буду. Кажи, доню, як знаєш. Думала Оксана, думала, щипала той рукав у сорочки довгенько, аж нитки повидьоргувала, і через силу намірилась сказати. Семеновичу, бачу я, що ви мене дуже любите. Дякую вам за те, що ви маєте мене щасливою зробити. Ні з ким не буде мені такого щастя, як з вами. Та підождіть ще. Далі зглянула на Бога, перехрестилась і каже, от вам хрест святий, коли до покрови не вмру, або що-небудь, тоді, мамо, як знаєте, так і робіть. Здвигнув Петро плечима, покивав головою, та, сказавши, глядіть, щоб тоді вже пізно не було, махнув рукою та й пішов з хати. Що це за річ така? Думавши довго, Векла і, дивлячись на дочку, спитала її. А хто його зна, мамо, що це він сказав? Може, що-небудь до себе, або у дорогу піде, або другу дівку знайде? Так ми щоб не жалкували. Оксано, Оксано, гляди. Вже Оксана і на шиї у матері, вже й обняла, і виціловує її. Чи можна, щоб твоя Оксана та довела тебе хоч сльозинку об своїй долі спустити? Я тебе радуватиму, я щастя й тобі принесу. Ніколи не заплачеш через мене, не здихнеш об мені, бо й мені лучше отут зараз перед тобою на 7 столі лягти, чим погубити себе. Та не тільки погубити, і славу пустити на себе. Та все сказавши, стрип-стрип з хати до капітана, що вже дожидав її під вербою. Що ж, мій орлику, що з цього нашого женихання буде? До мене Петро пристає, мати швидко присилує, а дівчата чули від солдатів, що ви швидко підете від нас у поход.
Так казала Оксана, сидячи у капітана на колінках, обнявши його одною рукою, а другою він держав. Коли ти підеш, а мене тут покинеш, почуєш про мене. А от що буде, сказав капітан. Ми збираємося у поход. Я з тобою звінчаюсь і тебе возьму з собою. І стали вони любитись, і скільки раз не зіходились, уперше ще капітан сказав, що озьме її за себе. Що ж Оксана? Руками сплеснула, затрусилася уся й ледве промовила. І сьому ж правда? Скажи ж мені, як перед Богом. Як перед Богом, кажу тобі, моя Оксаночко, що так воно є. Я давно узяв би тебе, та бумага на наше вінчання не прийшла ще з полку. Я думав, як вона прийде, не кажучи нічого, узяти тебе за руку та й повести до церкви. Так я ж матері об всім скажу. Ні, моя Оксаночко, ще не час їй об всім казати. Я думаю, ось як. Ні словечка їй не кажучи, ми звінчаємося, і прийдемо до матері, і принесемо їй і шовкових платів, і платків, і хусток, і золотих очіпків, і усього, що, звичайно, для панеї, бо й вона стане панею, як буде капітанська теща. А що тебе вже виряджу, так... Мені нічого не треба, кинувшись йому на шию, стала його виціловувати та приговорювати. Тільки б мені усі чорні оченьки дивитися та їх цілувати, і сі щочечки, і сі губочки. Так довго женихавшись і порадившись зовсім, щоб у неділю їм вінчатись, і тоді вже матері об'явити, розійшлись собі. Оксана біжить додому і землі під собою не чує. Капітан, котрого вона так любить, озьме її, вона буде панею, мати буде у розкоші, в багатстві жити. Чи є така щаслива, як я? Думає Оксана, убігши у хату, і досадно їй, що мати вже лягла спати, як сей частенько бувало, що не діждеться дочки та й ляже. А тепер Оксані досадно, що нікого їй пестувати та ніжити, бо сама не тямить з радості. Неділенька недалеко. Треба б Оксані збиратись заміж. Та чого їй збиратися? Хоч одежа, хоч сорочки, вже їй всього не треба, вже в неї усе папське буде. І рушники ж, і подарки, в них усе не по-нашому. Так дума наша сердешна Оксана, і ні об чим не дума, тільки швидше неділенька прийшла. У суботоньку увечері тільки зійшлись під вербою, капітан і каже Оксані: «Знаєш що, душко, завтра уранці ми йдемо у поход». «А як же се?» – аж скрикнула Оксана, злякавшись. «Але не бійся нічого. Моя бумага у полковника. Я завтра відведу солдатів до нього, озьму бумагу та явлюсь тут і к вечору. Гляди, дожидай мене, не заходи далеко. І матері ні півсловечка не кажи, що за гарну спідницю я їй справив, люстринову і юбку парчеву, що вже на усю губу пані буде». Вже коли Оксана чула, що матері їй буде гаразд, тут вже вона ні об чим більш не думала, і хоч що їй скажи, усе зробить і всім послуха. Тут стала споминати, як мати здивується, як зрадується. Коли б у нашій церкві вінчатись, щоб і дівчата подивились, як я панею наряджуся. Чого то вже тут капітан не брехав, чого не вигадував, щоб тільки одурити нашу Оксану. А вона сердешна, як рибонька на удочку, так само й кидається і чіпляється. Хоч тільки й до завтрього розходились вони, та Оксані щось дуже на серці жалко було. Усе б вона плакала і сама не зна чого. Та все, мабуть, від того, що я заміж йду, що маю покинути і своє село, і свою хату, і скриню. Нехай хто хоче забира, я вже панею буду, піду у поход. Яково то ще мені на панстві буде. Та й сплакнула. Ранком у неділю проводили солдатів з села, як довг велить. Капітан верхи кланявся і прощався з стариками, і туди поклонився, де жінки і дівчата стояли, і Оксана з ними. Поклонився та й покрився конем, аж скільки видно. Тут чогось підійшов Петро до тієї купи, де Оксана стояла, та, розговорюючи з подругами, реготалась. Петро подивився на неї, здвигнув плечима та й пішов собі.
Отак ти, мамо, зроби, як наша Євдоха Горшковозівна, сказала веселенько Оксана, вернувшись до матері. А що там таке вона зробила? Питала мати, кришачи локшину. Помандрувала за солдатами. Йо, далебі, та ще середу дня, усі бачили, а вона у убозі ховається. Демко їй сміявся, так ще й язик йому висолопила. Що ж, мати? Голосить ніщо, і не вмерла від туги та від сорому людського. Аж жалко на неї дивитися, як то плаче. Зосталася на старості, як перст. Якби я піймала оту бузувірку, я б їй голову відтяла, щоб не кидала матері та не робила стида на усе село. Таким все й чудно було, що у висяденчики усе говорили об Євдосі і об її бідній матері. Оксана нікуди з хати не виходить, хоч мати і посилає її до подруг. Не хочу, мамо, мені з тобою весело. Тільки сонечко повернуло, вже вона й вигляда Копитана. А його нема. Вже й надвечір нема. Сонечко зайшло, Копитана нема. Оксана у сльози. Що ж, каже, хоч і обманув, та не посміявся. Коли не вмру з журби, то зможу забути його. На собі усе лихо перетерплю, а вже нікому не скажу. Так сидить на завалені і світом нудить, а вже й смеркло. Якось Копитан хап її за руку. Пойдем, Оксано, вінчатись. У Оксани так серце й захолонуло. Піду ж я до матері, каже. Не можна, Оксано, опісля прийдемо. А благословитись. Вона після нас поблагословить. Ходім, душко, швидше, піп дожида. Не пішла Оксана, а він її повів. Куди ж ви йдете? Адже он де церква, все же з села. Не можна, душко, я полковий, так треба, щоб нас вінчав полковий піп. Так де се? Ген у тім селі, де полк не чує, 15 верстов від селя. Так що ж теє? Вже не йде, а Копитан тащить її, і в неї руки й ноги удубіли. Ото, що треба швидше поспішати, і піп дожида, і гості на весілля зібралися. Скоріш йди, ось десь бричка моя. Поїдемо. А мати, ох, я вернуся та скажу. Та куди ти будеш вертатись? Вона вже далеко, а ось де й бричка. Швиденько сідай, ми зараз до неї вернемося. А не обманюєш ти мене? Тут Копитан і почав божитися і заприсягатися, що усьому правда і що тільки полковий піп їх звінча, так і вернуться до матері і узьмуть її з собою. Та се кажучи, зовсім нечувственно Оксану обхнув у бричку, сів сам, крикнув «Пашол!» і помчались коні, як стріла. Оксана навзрид плаче, а Копитан її оговоряє і усе їй представляє, як от-от приїдуть, звінчаються і вернуться до матері. Незабаром і добігли. Копитан увів Оксану в свою квартиру, ні живу, ні мертву. Так і впала на постіль та слізьми обливається. Копитан зараз і крикнув: «Горбунов! Біжи, скажи батюшці, щоб ішов вінчать скоріше!» «Слушаю, ваше благородіє!» – крикнув солдат і побіг. «Дайте нам чаю!» – гукнув Копитан. «Напийсь, душко, чаю, ти зовсім зомліна, впадеш під вінцем». «Я його зроду не пила і не хочу. Відвезіть мене до матері. Треба випити хоч трошки, привикай. Тепер будеш панею. Треба усякий день пити. На хоч ложечку, коли любиш мене». Нічого Оксані робить. Узяла ложечку, солодке горло промочила, що дуже запеклось у неї. «На ще ложечку прийняла. Хлесни з чашки, хоч трошки». Хлеснула і у друге, і у третє, і у п'яте, і випила усю чашку. Трохи полежавши, піднялась, вже й веселенька, не відмагається від другої, очиці посоловіли, защебетала наша Оксана. Знає, розказує, як вона нарядиться під вінець, як прийде до матері, як та здивується, зрадується. А тут сама третю чашку, сама узяла і, випивши, вже сидить у Копитана на колінах, і сама собі весільних пісеньок приспівує. Далі щось забурмотала і голову похилила. Напилась Оксана панського чаю. Будеш сердешна тямити, і повіку скоми не збудеш. «Пропала я тепер на світі!» – крикнула сердешна Оксана, як прокинулась уранці, дивлячись, де вона і що з нею сталося.
Господи милостивий, стоїть і на місці не устоїть. Блідна, як смерть, труситься усім тілом, аж щепила руки, так вони в неї закостеніли. Розплетені коси повисли по плечам, очі й дивляться та не бачать, що тут лежить капітан, погубитель її, і спить, не чувствує, що він наробив. Прокинувся він скоро і, бачачи таку Оксану, що зовсім як смерть, кинувся до неї, щоб оговорювати її, схопив її за руки, рук не розведе, посадив її на постіль, вона й сіла, хилиться і впала з постелі додолу. І не жива зовсім. То водою відлили, то натирали їй виски, то уксусу давали нюхати, сяк так зівнула сердешна, звела очиці до Бога і ледве-ледве промовила: «Заріжте мене. Зовсім». Тут капітан кинувся до неї, став її розважати, став прохати, став умаляти, щоб не вбивалася так, щоб не журилася, що це нічого, що отже приймуть закон, звінчаються, і усе він покриє, як довг хвалить. Оксана хоч і дише, сидячи на ліжу, куди посадили її, і не бачить, як він коло неї вбивається і що він їй говорить. Зирнула очицями: «Мамочко, де ти?» Промовила, та як зарида. Горбудов Денчик і той став плакати, дивлячись на неї. А капітан усе в'ється коло неї та просить, щоб не журилася, що це нічого, та щоб убирала швидше, що вже пора їхати. Не слухаючи його нічого, так сердешна і повалилась йому у ноги. Охватила їх руками, цілує і облила слізьми гіркими, не з очей вже, а від самого серця, і стала його молити. «Капітанчику мій, ваше благородіє, не знаю, як вас ще вище возвеличати. Будьте мені братиком, ще пуще батеньком рідним. Послухайте мене бідною погибшою зовсім. Озьміть ніж, виріжте моєю рукою серце моє. Ріжте мою душу, заколіть мене. Я недостойна жити на світі Божому. Мені не можна бути з людьми. Я вбила матінку мою ріднесеньку. Що вона тепер без мене? Вона не переживе такого сорому. Я згубила свою славу. Я запропастила душу свою. Ріжте, коліть мене, не боячись гріха. Я й сей гріх озьму на свою душу. Нащо мені жити без слави, з безчестям, коли ж мій капітанику прямо у серце? Не бійтесь гріха. Ви вже мене гірш вбили. Ви погубили мене на віки вічні. Ви, шутячи, сміючись, відняли в мене, що було у мене дорогшого, святішого. Доріжте мене, це вже вам буде замість іграшки. Я, погибша я на сім світі, як згадаю про матіночку мою, жива б у землю пішла. Матінко моя, рідненька, що я тобі наробила? Чи це ж твоя Оксана? Чи це ж радість твоя?» Тяжко, жалібно приговорювала Оксана, а сама перш плакала, аж слізьми підплила. Волосся на собі рве, у груди б'ється, а далі вп'ять зомліла й покотилась. Солдат побіг до капітана і крикнув: «Пожалуйте, ваше благородіє, усе готово, вас ждуть». Капітан, обтерши сльози, бо й сам хоч і запекла душа, сполкнув таки, ухватив безчувственну Оксану, завернув у солдатську шинелю і виніс її на руках, і уложив у бричку. Поїхали дальше. Ні жива, ні мертва лежить наша Оксана у бричці. Очувствується трохи, бачать, везуть її. Денщик біля неї. Згляне на Бога. «Господи милосердний, чи се я, і оте й зі мною зробилося? Матіночко моя, не проклинай же тієї, що була твоєю доненькою». Стали на квартиру на другу ніч. Оксана злягла зовсім. Ні їсти, ні пити, нічого не хоче і не згадує їй. «Чи не хоч, душко, чаю?» – сказав капітан, хлопчучи його з люлькою. «Будь проклят він від мене!» – аж крикнула, заструсившись, Оксана. «То не напиток, то пекельний вогонь!» І як замовкла, і вже що капітан не говорив до неї, як то вже не розважав її, так ніякого одвіту не дала, а усе здихала тяжко, а часом і перехреститься, мабуть, що-небудь замишляла.
І якось уночі прочувається Оксана, усі добре сплять, попа тихесенько устала, чи обулася, чи ні, чи вдягла що, чи не вдягла, та тихою стопою йде. Йде, аж дух притаїла, йде, та до дверей риб і вийшла. Тут і вже легше стало дихати, і вже сміліш пішла до дверей надвірних. Налапала поночі засув, і що то вже довго його двигала, потихесеньку та помалесеньку, щоб не стукнути та не розбудити денщиків, що у хаті сплять. І двига засув, і боїться, і уся труситься, і дума собі, як вискочить на двір, як побіжить, куди очі сховається де-небудь, поки світ стане, а там піде прямісінько до матері. Відсунула, і двері тихенько відчиняються. Спасибі й не риплять. От і зовсім відчинила. «Хто йде?» – крикнув часовий, що тут біля двері стояв. Оксана так і змертвіла. Пристрашений солдат з придовгим оружжям, як схопить Оксану за руку, як потаскає її у хату, та, відчинивши двері, так і впхнув її, крикнувши: «Ви спите, а дівка ваша ушла було?» Тут денщики прокинулись, підняли Оксану, що впала було, який солдат пхнув. А тут і капітан прокинувся і став виговорювати Оксані, за чим вона думав тікати. Сього вже не можна й подумати. Уранці не поїхали нікуди. Треба було солдатам перестояти. От і прийшов офіцер до капітана, розглядав Оксану і став йому завидувати, що таку красиву дівку добув собі. Далі буцім той добрий, і каже, що ходив, каже він до попа, щоб Оксану з капітаном вінчать. Так зовсім би діло, зараз би повінчали, так нема від її матері бумаги, а без того не можна вінчати. Послали, каже, якомога швидше, щоб поспіла бумага, коли не сьогодні, так завтра чуть світ. Оксана сидить, похиливши голову, і нічого їм не каже. Далі той офіцер і став казати, що капітанові не можна у поході дівки з собою возити, так треба її нарядити, мов денщик. Треба, каже, їй сії коси відрізати і голову обстригти. Капітан гукнув на денщика, щоб обстриг Оксану. Тільки що той приступив та намірився, вона як вихопить ножниці, як скочила і каже: «Не дав нікому орудувати над моєю косою, не вміла я зберегти своєї слави, недостойна носити й дівочої краси». Та з цим словом чирк. Як не було славної, русої, довгої, густої та пишної коси. Оксана схопила її у руку, пригорнула до серця, поцілувала та гірко-гірко заплакала. Далі по голові себе ножицями чирк-чирк і постригла місцями усю голову. Зібрала волосся і теж оплакала і каже: «Так тобі, Оксано, й треба. Згубила свою славу, худи ж обстрижена. Я й забула, що мене треба було ще вчора обстригти. Чесна дівка красується косою. А така, як я, завсегда обстрижена бува». Забрала свою косу і волосячко усе, завернула у хусточку і пригорнула до серця. Офіцери думали, що їм велика морока буде, одягаючи її по-хлоп'ячій, і стали заговорювати. Вона їм і каже: «Робіть, що хочете з стриженою Оксаною. Вона усе погубила, і славу свою, і косу, і розум, їй вже не можна нічого дівочого носити». Як її одягали, як постригали по-хлоп'ячі, вона не пручалася, нічого не казала, тільки що плакала. Серце болить, розказуючи, як то страждала наша сердешна Оксана і що терпіла від капітана, злого чоловіка. Усього й пересказати не можна, як він її по походам возив з собою, як її стерегли і ніч і день, щоб не втекла. А зберуться до нього офіцери, то вона, щоб стояла перед ними, люльки їм подавала. І хоч усі знали, що вона дівка та переряджена по-хлоп'яче, та взивали її Іванькою, і жартували з нею, і вигадували дещо. Вона ж, як стіна, мовчить перед ними і ні пари з уст не пустить, тільки здихне і подума: «Слухай, Оксано, як заробила». Ще таки безсовісний капітан не переставав її обдурювати. Ще таки, як часом Оксана дуже розплачеться та стане його попрікати, та стане йому представляти,
який то він гріх над нею зробив, що буцім той жалкує і почне вп'ять божитись і клястись, що він з нею звінчається, тільки от не прийшла бумага від матері, і почне їй усякі теревені правити, розважаючи її. То сердешна, хоч і не зовсім, а часом було, трошки стане вірити. Може, думала собі, і справді коли-небудь він схаменеться і покриє свій гріх. Підожду до слушного часу. Вже й хлопчик в неї явився. Тут-то капітан при тій жінці, куди ще заздалегідь завіз її для такого случаю. Тут-то вже божився, і образ стіни знімав, і заприсягнув, що тільки Оксана не зробить над собою нічого, і благополучно рішиться, так зараз і звінчається з нею, щоб і гріх покрити, і рабйонка у закону вести. Ще не дуже після родин виходилась, а він же і привіз її вп'ять до себе, боячись, щоб вона не втекла, бо усе у неї на думці це було, і часом, як допече її журба, то вона й проговориться. Після родин не вінчається капітан. Стане Оксана плакати, стане капітана випитувати, що він дума з нею. Супостат засміється, та й тільки. Треба Оксані на хитрощі підніматися. Стала веселенька, перестала тужить, стала говорлива, хоч з капітаном, хоч з офіцерами, як зійдуться. Про матір не згадує, про вінчання не спомина. Агу, й стало більш волі. Стала примічати, що вже за нею не так доглядають, а далі вже й не караулять. Далі вже їй можна попереду солдатом, а далі й самі, свою дитину, свого Митрика одвідати, що годувався у другім селі недалечко. Вже їй можна, коли захотіла, і по базару самій походити, хоч до півдня. Ходить вона по базару, і коли лучаться які люди, що знають, от вона й розпитує, на які міста дорога у такій губернії до такого села. Хто зна, то й розказують їй. Вже вона сама не раз чула, як зійдуться офіцери до капітана та стануть той проклятенний чай пить з якоюсь підливкою, від чого й вона навік пропала. І капітан їм розказує, що він і не думав ніколи вінчатися з нею, а тільки обдурював. А тепер, щоб усе покрити, думаю, каже, звінчати її своїм денщиком, або вам, кому, панове, програти у карти, бо вже вона мені надокуча. Чула се Оксана і не один раз, і свою думку усе гадала. Раз увечері зійшлися офіцери і багатенько їх до капітана. У карти грають, люльки смокчуть, пунш п'ють і по чарці не забувають. Гомонять собі, один одного не слухаючи, а денщики один кушання готовить, а другий побіг у трактири за напитками. Оксана, знаючи, що за нею не буде ніякого діла, і що вона було собі при такім бенкеті, що до світу будуть гуляти, завсегда ляговилася спати, вона, узявши шинелю свою, звернула і положила на свою постіль, мов чоловік лежить, і як уложила, та з хати, та з двора, і вулицями усе бігла, аж поки вибігла з того города та у село, де годувався її Митрик. Убігши у хату, так і бризнулась жінці у ноги, що доглядала її Дмитрика, і розказала, що вона задумала. Ся молодиця знала усе, що з Оксаною поводилось, і не раз вона плакала з нею об такій її годині. Подумала, що вже, дума, собі мені заплачено уперед гаразд, а як Оксана зробить так, як дума, так на мене й пені не буде. Узявши, нарядила Оксану у своє жіноче і голову їй покрила. Дала їй кожушок старенький, дитини ради, закутала Митрика, що вже трохи негоду був, і положила їй на руки. А там, зібравши усю хлоп'ячу одежу, що Оксана скинула, та стареньких пелюшок дітських, і пішла з нею, та до ставка. Ніч. Ніхто їх не бачив. Положили на березі усю ту хлоп'ячу одежу, дітські пелюшки, буцімто Оксана з дитиною втопилась. Дала Оксані гривню на дорогу і випроводила її аж геть по вулиці. Зосталася Оксана сама собі, у саму темну глупу ніч, як палець. І йти бі боїться, і куди йти, і не зна добре, знає тільки города розпитувати, на який йти. Подумала собі Оксана, далі й каже: уміла ти, Оксано, матір покинути, умій же й знайти її. Не боялась мандрувати, не бій же й вертатись. Мала у розкоші життя, терпиш тепер і голод, і усяку біду. Що ж робити?
Що ступлю, то дальше від гріха, а ближче до матері. Господи, благослови, перехрестилась і пішла. Хоч і темна ніч, а приглядаючись, дорогу видко. І від страху, щоб її там не зупинив хто, і від радощів, що вирвалася з пекла, Оксана, як з холоду, так дрижала, а тут і пустилась ти швидше, щоб зігрітись. Чи відійшла скільки, чи ще й не дуже, а вже й зогрілась. А тут ще й кожушок, і вузлі пелюшки для дитини, і паляниця, і півхліба дала хазяйка, спасибі їй. Так же Оксана так зогріла, що не можна. Вже йде та й спочине, і дума собі: оте я йду я до матіночки моєї рідненької. Чи жива-то вона ще? Може, журби та стуги й померла, щоб не бачити сорому, який я нанесла на її стареньку голову. Коли не застану її живою, то вже звісно, що вона й вмираючи прокляла. Страшно! Я проклята від матері. Не устану з її гроба, там лежатиму, не ївши, не пивши, поки сама не вмру. Прокляті від матері не треба жити між людьми, земля не здержить. Коли ще живенька, о Господи, як я явлюсь до неї? Це та Оксана, що була їй радість і втіха, і що її мати потішалась і величалась. Це Оксана, що сміялася з горшковозівни, що помандрувала з солдатами, чула, як мати дивувалася, що Явдошина мати не вмерла від туги, що дочка її покинула, а сама через годину туди ж помандрувала. Явдоха ж, може, увечері й вернулася, а Оксана, гордая та пишна, що й за мужика не думала йти, і що величалася над усіма, сяя повісилась на шию Копитанові, захотіла разом панею бути, таскала з ним по усьому світу і дитину добула. От тобі, мамо, Митрик, нянчись з ним, тіш його, це твоєї Оксани заробіток, що за офіцерами бігала. Придбала тобі і честі, і радості, і поважання. Бери його, мамо, на руки, виходь на вулицю, похваляйся добрим людям. От моя Оксана як наробила. Ні, сама послідня дівка у нашому селі так би не зробила, як моя дочка, що поважалася за саму першу. Розступися, сира земля, прийми мене, щоб я не бачила матерних слізочок, тяжкого стида її, що я її наробила. Так приговорювала і дуже гірко плачучи лежала на землі Оксана край свого Митрика, що спав закутаний у пелюшки та у кожух. Плакала, дивлячись на сина, і каже собі: нащо він родився на світ? На стид, на лихо, на горе. Просвідку йому не буде від посмішища, з байстрюка не виходитиме. Моя мати його бачити не захоче, прокляне укупі зо мною, я буду ховатися з ним від людей. Прибери його, Господи, поки ще я не дійшла до матері. Коли б звіра, бо що, а я що, хіба я чоловік? Аж закричала Оксана, скочивши з землі, і стала, випрямившись і озираючись бистро по усьому полю. У очах у неї іскри заграли, волосся дибом стало, руки як протягла, та й не зведе їх. Я лютіша усякого звіра. Я вбила свою матір рідну, я випила кров її по капельці. Так пожалкую свого дитяти? Воно не дитя мені, воно ураг мій. Як я з ним покажуся до матері у своє село? Воно мені стид, срам, посмішище, не треба його. Пропадай воно нечестивого роду, врага мого, губителя мого. О, якби мені попалась каменюка, тут би йому і амінь. По головці гарненько б і не писнуло б. Ні, не так. Отут у канаві викопаю йому гарненьку ямку, положу його любенько та разом з землею і засиплю, і гробика виведу. Воно і не щується, мов засне. Нехай Копитан скає свого сина. Та сеє кажучи, і прийнялась обома руками у канаві, нарушеній землі, копати ямку, а сама аж регочеться, що як то гарно видумала, і прийде у село, і безчестя не принесе з собою, і ніхто б її стиді не знатиме. Звісно, що тоді сердешна Оксана від великої журби не об своїм умі була. От викопала ямку
І як вже добре засвіло, вичепурила її гарненько, зовсім готово. Уставши на ноги, глянула на ямку, здригнула кріпко усім тілом, далі скріпилася на серці і хутко пішла за дитиною, приговорюючи: «Ступай, Митрику, годі тобі спати на голій землі, капитанський сину, от тобі вічна квартира готова». Підбігцем підійшла до дитини, протягнула руки, щоб узяти його, а воно, сердешненьке, виспавшись, прокинулось і собі протягнуло рученяточки та сміється так веселенько, звісно, як годовичок, та й крикнуло: «Мамо! Мамо!» Та так жалібно, славнісінько, неначе проситься, щоб мама його не убила. Здригнула Оксана дуже. Далі перемоглась, як кинеться, як ухопить дитину, а дитина рученятами і обняло її, і цілує, і белькоче: «Мамо! Бозя!» Оксана так і зумліла, і не щулася, як і впала на землю. Утрення роса та вітерець дмухнув на неї. От вона отямилася. Дивиться і не зна, де вона. А дитинятко лазить по ній, та усе, що вміє, та й белькоче: «Мамо! Бозя!» Тут Оксана згадала, що вона мала зробити. Згадала, і мороз по ній так і прийшов. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.